Кетрін Грей. Несподівана радість самотності. Присвячується моїм друзям у самотності. Ви нічим не гірше за інших. З вами все гаразд. Передмова. Зазвичай у суспільстві на людей без пари дивляться стурбовано, з жалем, примовляючи: «Не біда, незабаром ти неодмінно когось зустрінеш», і поплескають по руці. Статті про одинаків часто ілюструють зображенням сумної жінки з келихом мартіні або самотнього знедоленого чоловіка в ковпаку з блискітками і тортом до дня народження. Ми живемо в культурі, яка цінує переважно повноцінні парні стосунки, а самотніх таврує білими воронами, винятками, не як усі люди, нездатними знайти когось, хто б їх покохав, бідолахи без пари. Утім, якщо бути без пари так жахливо, то чому понад половину нас вважають за ліпше залишитися самотніми? А все просто, бо це не біда. Самотність на тривалий час чи на все життя може давати неймовірну наснагу, дарувати радість і свободу, та й набагато ліпше бути самотнім, ніж у паніці опинитися разом аби з ким. Я не знала у свої 20 з хвостиком, що самотність – це не невдача, і що я не якась знедолена, якщо в мене немає хлопця. Я купилася на ідею другої половинки і вважала, що мені страшенно чогось не вистачає, коли я одна. У відчаї я блукала у пошуках загубленої половинки, як розрізана навпіл картка. Через це я перетворилася на схиблену на коханні вар'ятку. Я ще досі часом така буваю. Кохання не вкривало мене пишним цвітом, як заквітла гліцинія, а душило в смертельних обіймах, як отруйний плющ, загрожуючи моєму вдатному існуванню. Це проявлялося в чудовій поведінці, нав'язливому переслідуванню в інтернеті, мріях про одруження з кимось заледве знайомим, емоційній залежності від інших, у галасливих сварках, зрадах і шпигунстві. Чому я розповідаю вам усе це? І я тепер зрозуміла, що коли поділитися найстрашнішим, що довелося пережити і пересвідчитися, що тисячі людей кажуть «я теж», ці жахи перетворюються на щире золото. Коли ділишся з кимось, це як алхімія. Ця книжка не спроба розбити щасливі пари. Я обожнюю щасливі пари. Назвати шлюб дешевою фікцією чи стверджувати, що бути самотнім ліпше, бути одному не ліпше, проте точно й не гірше, ніж не одному. Це означає жити таким самим повноцінним і радісним життям, як у парі. Багато книжок із словом «самотній» у заголовку зосереджуються на одному – як покінчити із самотнім статусом і знайти партнера. Ця книжка не входить до компанії таких видань. Вона про те, як прийняти самотність, знайти радість у ній та абстрагуватися від тиску громадської думки, яка вимагає парних стосунків. Одинаків часто вважають такими собі Пітерами Пенами, підлітками-переростками, недоробленими дорослими. Насправді саме їм треба давати призи за успіхи в дорослості, тому що життя без пари – то вам не цяцьки. Прагнення зрівняти одинаків і пари в статусі піде на користь нам усім. Через поширене несприйняття самотності як статусу і стигму бідолаги-невдахи, яка прилипла до цього статусу, люди йдуть на компроміс і живуть у стосунках, яких насправді не хочуть. За словами авторитетного філософа Алена де Боттона, лише тоді,
коли самотність матиме такий престижний статус, як її альтернатива, можна буде з певністю сказати, що люди вільні у своєму виборі. Інакше кажучи, боротьба за рівноправність самотніх потрібна парам ніяк не менше, ніж самим самотнім. Звісно, якщо це означає, що тоді хтось із пари отримає новий вибір – бути самотнім, але не знедоленим. Можливо, це ви. Можливо, ви шукаєте аварійного виходу зі свого схваленого суспільством життя у парі, яке останнім часом почало більше нагадувати клітку, і саме тому ви взялися прочитати цю книжку. Можливо, ви копаєте глибше, щоб зрозуміти, чи вистачить духу обрати життя без пари. Почитайте далі і побачите, що боятися немає чого. Згодом ми поговоримо про те, що жили довго і щасливо має читатися як трішки пожили щасливо, адже дослідження свідчать, одруження лише на короткий час підвищує рівень задоволеності. Поговоримо про те, як стосунки роблять нас щасливішими лише на 1%. Ми гадаємо, що стосунки приносять нам радість, але наша дійсність і реальні факти не підтверджують цього надзвичайно романтичного прогнозу. Самотність теж вибір. Люди самотні не тому, що нікому не потрібні. Вони самотні тому, що їм не потрібні ті, кому потрібні вони. Або тому, що вони навіть не шукають собі пари. Питання: чому ти без пари? Не має сенсу. Просто тому, що. Інколи людина має стосунки, а інколи ні. І для цього не потрібно особливих причин. Самотність – результат збігу випадкових обставин, уподобань і можливостей. Часом стосунки закінчуються шлюбом, а часом і ні. Та це не означає, що ці стосунки були невдалими. Аналогічно щодо розлучення, у жодному разі не можна вважати його поразкою. Насправді потрібна мужність воїна, щоб вийти зі шлюбу, який більше не працює. До того ж, зважаючи на те, на який п'єдестал піднесено шлюб у нашому суспільстві, розлучені – це бунтарі не без причини. Самотній статус суспільства має цінувати і поважати так само, як і парний. Тепер, коли ми з меншості стали більшістю, стереотипів щодо нещасних одинаків і самовдоволених одружених можна нарешті позбутися раз і назавжди і зрозуміти, що обидва варіанти життєвого вибору мають свої плюси і мінуси. Однак не півлюдини. Ми цілі люди, нам нічого не бракує. Ми такі, які є. Кетрін. П'яна від кохання. Лютий 2002 рік. Я вже тричі зустрілася з харизматичним, приємним і симпатичним чоловіком на ім'я Деніел. Він старший від мене. Я вирішила, що Деніел саме той. Щодня на роботі я не випускаю з поля зору свою Нокію. Раптом екран засвітиться зеленим і там з'явиться той чарівний конвертик. Щовечора по дорозі додому, після роботи, я заходжу через телефон в інтернет. Бім-бом, джж, бом-бім, піп-піп, повтор. За кілька хвилин я в інтернеті. Ура! Я сиджу перед своєю головною сторінкою, русалонька Кейт, і відкриваю вхідні повідомлення. Я шукаю свою дозу, свій наркотик, полегшення від цього постійного жадання. Я шукаю лист від Деніела, бажано з призначеним ще одним побаченням. Немає. Трясся твоїй матері. Я сиджу так ще за 2 години, повсякчас натискаючи на кнопку «Обновити», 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 «Обновити». Коли мені це обридає, я читаю статейки на різноманітних дурноватих вебсайтах із заголовками на кшталт «Як зробити так, щоб він захотів тебе», або «21 ознака того, що ти закрутила йому голову», або «Чоловіки про 19 причин, які псують побачення». Я просто змушена вивчити всю цю лабуду.
щоб запопасти собі Деніела. Це як підготовка до іспиту. Отож, мені потрібно намотувати пасмо волосся на палець, не відповідати на питання відразу. Перші 2 рази відхилити запрошення на побачення, нібито через зайнятість, показувати ноги або декольте, але ніколи те й те водночас. Готово, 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 обновити, обновити, обновити. Я зовсім не помічаю, що тицюю на вхідні як одержима, як пацюк у лабораторній клітці, пацюк з кнопкою, яка видає дозу наркотиків. Я вважаю свою поведінку нормальною. Моя поведінка не була нормальною, я була схибленою, залежною від кохання. Ви бачили «Думками на виворіт»? Я знаю, що це кіно для дітей. Цей фільм метафорично показує острови, які існують у наших головах, острови, які складають нашу особистість. Головна героїня, дівчинка на ім'я Райлі, має хокейний острів, острів дуркування, острів дружби, родинний острів. Ну, ви зрозуміли, ці острови найважливіше в її житті. Коли Райлі стає підлітком, з морських глибин піднімається острів трагічного вампірячого кохання, модний острів та острів бойбендів. Коли я дивилася «Думками на виворіт», нарешті збагнула. Якби ви нанесли на мапу острови моєї особистості у віці за 20, там був би острів Бухла, схожий на Мордор, усіяний загубленими сумочками, нічними клубами, заслиненими мордами і прірвами непритомності. Утім, не меншим і таким самогрізним був би й чоловічий острів. Він завжди сяяв вогнями, здригався від землетрусів і громовиць, як парк атракціонів, у який вселилася нечиста сила. Коли у 33 роки я зав'язала з алкоголем, вирішила, що пора взятися й за чоловічий острів. Я мусила зробити з нього крихітний острівець, а не величезне королівство завбільшки з Ірландію. Мені потрібно було зробити його не таким яскравим, страшним і важливим, просто собі клаптик землі, приємною місцинкою, але не цілою країною. Тож я взялася до роботи і в процесі відкрила новий острів, альтернативу, в яку несподівано закохалася – острів самотності. Вступ. Мономанія. Надмірна чи нав'язлива захопленість або зайнятість одним предметом. Визначення взято з Оксфордського словника англійської мови. Єдиноманія. Надмірна чи нав'язлива захопленість пошуками єдиного. Визначення взяте з моєї голови. Скажу вам відверто, я все ще не звільнилася від любовної залежності. Не можу сказати, що я вилікувалася. Ні. Ви вже вибачте, це була б нахабна брехня. На жаль, я все ще та жінка, яка не відводить широко розкритих очей від смс-повідомлень, дивиться свій телефон, як телевізор, затамувавши подих, чекає відповіді, коли з'являться ці звабливі крапки на екрані айфон. Мені все ще доводиться приводити себе до тями легеньким ляпасом або припинити мріяти про весілля в Йосеміті на природі, щоб ви знали, трошки схоже на Нарнію, з арфами та флейтами, або вбрання я буду... От, дідько, знову мене понесло, лунає звук ляпаса. Я все ще здуюся, як повітряна кулька, коли чоловік, з яким я лише двічі ходила на побачення, якого я заледве знаю, з яким я провела загалом, лунає барабанний дрім, аж 7 годин зникає з радарів. Так, це все ще й досі я, не вдаватиму, що це не так. Проте я змогла знизити рівень своєї єдиноманії радикально істеричної, ускладненої нав'язливими дзвінками і безперервними смс-ками. У тебе все гаразд? Ти часом не потрапив в аварію?
надзвичайно допоміг мені 1 рік без побачень, протягом якого я жодного чоловіка навіть за руку не торкалася. Допомогло й те, що я прочитала все, що могла про причини любовної залежності. Усім цим я поділюся з вами. Коли я була хронічно залежною від кохання, я була схожа на надувну ляльку. Мені потрібна була похвала, щоб надутися. Але коли мене покидали, я здувалася і падала на землю безформною ганчіркою. Тепер я нікому не дозволяю підіймати мене до небес і кидати на землю. Стара панна у 33. Уперше болюче падіння на дно особистого життя спіткало мене за кілька місяців до останнього в моєму житті запою. Мій нині покійний тато почав називати мене старою дівою, коли мені було 33. Ні, він не дражнив мене. Це не був просто жарт чи глузування. Він абсолютно серйозно вважав мене старою панною і хотів знати, що зрештою я збираюся з цим робити. Ця розмова про старих дів розпочалася в гостинах у тітки з дядьком. Там хтось і запитав: «То що, Кетрін, є якась загроза того, що ти вийдеш заміж?» Я пояснила, що розійшлася з хлопцем, з яким прожила цілий рік, через те, що він погано до мене ставився, і вважаю це правильним рішенням. Дядько насупився і сказав: «Ну, але ж годинник цокає», а мій батько вдоволено й весело розреготався. Вийшовши з будинку, я повернулася до тата, нервово засміялася і сказала: «Вони почали ставитися до мене, як до старої діви». На що він спокійно відповів у своєму стилі: «То ти ж і є стара діва». Далі ми люто посварилися в машині, я розплакалася, сказала, що ніяка я не стара діва, а він крикнув мені, що так воно і є. Це було так боляче. Я була морально знищена. Згодом того дня я вийшла на пробіжку понад річкою, сіла на зарослому кущами березі і гучно розридалася. Наплакавшись досхочу, я спробувала зрозуміти, чому мене це так боляче зачепило. Я чудово розуміла, що це все була сміховинна мізогонія 1950-х у стилі серіалу «Божевільні», та однаково рана була занадто глибока. Я ретельно її оглянула і знайшла скабку, яка застрягла дуже глибоко, скабку невдачі. Ось воно що, це вона мені так боліла. Я відчувала себе невдахою як жінка, як людина, тому що досі не знайшла собі супутника життя. Я відчувала себе необраною, небажаною, залишеною на полиці. Водночас усвідомлювала, що це все дурниці. Я знала, що розірвавши токсичні стосунки у свої 33 роки, я все ще молода. Якось одна подруга сказала мені, що мої фотоальбоми нагадують зібрання трофеїв, призначене, щоб потішити власне я. Така собі кімната, яку якийсь нікчема сховав від людського ока, напхана оленячими рогами, бивнями слонів і опудалами леопардів. Нещодавно я переглядала такий альбом. Придивилася до нього уважніше. Подруга мала рацію. Це була, по суті, картотека моїх колишніх, подекуди розбавлена випадковими приятелями. Це була вітрина, а на ній чоловіки, яким я здалася вартою зусиль. Тепер від цього альбому в мене аж мурашки бігають по спині. Каталог моєї здобичі. Мене справді визначали чоловіки, з якими я спала. Однак я цілком розумію, чому була такою. Я не засуджую себе 20 з чимось літньою. Суспільство навчило мене, що романтичні стосунки найважливіше. Раз по раз повторюючи цей меседж, завуальовано або відверто, вас теж. Створюю сім'ю і хутко. Ось у чому річ. Нам промивають мізки, що щастя на все життя неможливе, якщо не знайдеш партнера, призначеного долею, свою другу половинку.
Як може бути, що у 21 столітті заміжжя досить вважають для жінки найбільшим досягненням? Мені це лише здається, чи ця тенденція справді існує? Гадаю, вона існує реально. І не лише жінки відчувають цей потужний тиск, його відчувають і чоловіки. А втім, попри цю розкручену рекламу освідчень, мільйони нас дедалі частіше обирають самотній статус. Популяція одинаків росте в 10 швидше, ніж населення загалом. За прогнозами, типовий британський міленіал має жити без партнера в середньому 15 років. За найсвіжішими даними, проаналізованими маркетинговою дослідницькою компанією Mintel у звіті 2017 року спосіб життя самотніх 51% британців у віці від 25 до 44 років нині не мають пари. Сюди включено і розлучених. У 2016 році, за даними Національного бюро статистики, частка неодружених або розлучених становила 35% від загальної кількості населення. Невже за один лише рік відбувся стрибок аж на 16%? Ми дедалі частіше відкладаємо шлюб на пізніше. У 2018 році Національне бюро статистики оприлюднило звіт, у якому йшлося: у різностатевих шлюбах середній вік чоловіків, які одружилися у 2015 році, становив 37,5 років, а жінок 35,1 місяць року. Інакше кажучи, середньостатистичній нареченій було 35, а середньостатистичному нареченому – близько 38 років. Ця новина викликала цілий водоспад заголовків у пресі на кшталт «Наречені старішають. Середній вік жінок, які стають на рушничок, нині перевищує 35 років». З усіх укладених 2015 року шлюбів 75% чоловіків і 76% жінок одружувалися вперше. 60% наречених були віком за 30 років. У 1970 році середній рік вступу в шлюб становив 27 років для чоловіків і 25 років для жінок. Тож, якщо порівняти з 1970-м, чоловіки одружуються на 11 років пізніше, а жінки – на 10. Вражає, чи не так? Крім того, 42% шлюбів закінчується розлученням, тобто майже половина тих, хто з надією, сяючи від щастя, ставав на рушничок, з роками ставали неодруженими. Самотність нині нова норма. Перед тим, як віднайти дані про те, що самотніх стало більше, я написала цілу купу крутих текстів про руйнування норм. Згодом довелося покласти їх під сукно, тому що я побачила, що тепер нормою стали ми. Я цього не знала, а ви? Та хоч наразі все так і є, воно не відчувається. Самотній статус у дорослому віці досі сприймається як щось бунтівне, як рух проти течії. Чому? Бо ми все ж живемо під знаком нуклеарної сім'ї та страждаємо під тиском очікувань наших батьків. Ми більше поговоримо про це згодом, але під час зростання та дорослішання покоління бебі-бумерів відбувся гігантський сплеск одружень. Мабуть, через це наші батьки так переймаються, що ми ще й досі не одружені. А от вони в наш час, і якщо вам від 25 до 50 років, ви, ймовірно, нащадок бебі-бумерів. Наші батьки і ЗМІ навчили нас боятися залишитися без пари. Цей страх мені знайомий з особистого досвіду. Саме тому після 20 років я ніколи не була без партнера. Я перестрибувала від одного бойфренда до іншого. Я вважала, що будь-які стосунки, хоч
які токсичні, однаково ліпше, ніж нічого. Коли я залишилась одна, я відчувала себе порожньою і темною, як занурена в непроглядну пітьму кімната, що чекає, доки хтось прийде, клацне вимикачем і оживить її знову. За іронією долі, зважаючи на те, яку значну вагу я приписувала збереженню стосунків, я була справжнім руйнівником. Я шпигувала, зраджувала, затівала сварки. Щоб вимагати більше уваги, я навіть готова була розірвати стосунки. Останніми роками я змогла припинити все це. Я не зберігаю нездорових стосунків. Я більше не боюся бути самотньою. Я можу зустрічатися з кимось і не втрачати при цьому розуму. І я тепер навчилася розкошувати у своїй самотності, замість тужливо поглядати на інші пари з думкою: «Я теж цього хочу, чому в мене не так?» Я не зцілилася від любовної залежності. Вона все ще живе в мені й гучно вимагає поживи. Проте я навчилася співіснувати з нею, приборкувати її, надягати на неї повідець, дресирувати і навіть гладити її. І я зараз по-справжньому щаслива без пари. Робота над любовною залежністю закінчилася тим, що я наразі відчуваю себе вільною від потреби бути в парі. У віці від 20 до 30 років без пари я була загалом аж 6 місяців, які потратила переважно на пошуки нових потенційних бойфрендів. А з останніх 5 років без пари я була 3,5 року. Тобто мій самотній статус зріс із 5% у юні роки до 70% за минулі 5 років. Час починати зворотнє промивання мізків. То з чого ж ми з вами почнемо? Ми розпрограмуємо себе розмовами з психологами і нейробіологами про ті заточені на стосунки меседжі, що отримуємо від оточення, і про те, що відбувається в наших охоплених любовним шалом мізках. Ми проаналізуємо меседжі, які надходять до нас із літератури, фільмів і телебачення, які формують у нас одержимість романтичним коханням. Трилогія про Бріджит Джонс закінчилася, звісно ж, весіллям. Ми виростаємо на цих меседжах. Вони оселяються глибоко в нашій підсвідомості. Вони змушують нас вірити, що наше щасливе майбутнє неможливе без двох силуетів на тлі призахідного сонця. А знаєте що? А нічого подібного. Якщо ви хочете з кимось зустрічатися, я розповім, як навчилася робити це в міру, не перетворюючись на схибленого сталкера в Інстаграм і не вважаючи, що закохана в якогось молодика, з яким знайома 2 тижні. А найважливіше, ми знайдемо і випустимо на волю джерело радості від самотності і зробимо так, щоб воно ніколи не вичерпувалося. Звідки з'явилася залежність від кохання? Що таке залежність від кохання? Один з найавторитетніших у Британії реабілітаційних центрів для лікування різних видів залежності The Priory дає таке визначення любовній залежності. Характеризується дуже нав'язливими діями, які залежна особа повсякчас відчуває потребу повторювати попри наслідки. Моя ж інтерпретація така: будь-яка залежність – це божевільне повторення однієї цієї самої дії знову і знову, попри негативні наслідки, водночас сподівання на інші результати. Доктор Вік Вотс і Мел Девіс з команди фахівців групи The Priory виділяють такі класичні види поведінки людини, яка має любовну залежність. Перше. Наполягання на ідеалізованих стосунках, хоча реальність зовсім інша. Друге. Постійне повернення до стосунків з елементами насильства, шкідливих для залежної особи. Третє. Перенесення відповідальності за емоційний добробут на інших. Четверте.
прагнення уваги від багатьох різних стосунків і пошуки нових джерел уваги. Я можу відповідально заявити, що маю симптоми, зазначені з усіх 4 пунктах. Я робила все це. Бінго, я чемпіонка з любовної залежності. Пройдімося всіма пунктами, і я розповім вам, якими були мої симптоми. Перше. Наполягання на ідеалізованих стосунках, хоча реальність зовсім інша. В уяві я малювала любов, як у кіно. Намагалася створити собі стосунки на такому рівні та розчаровувалася, що коли це не вдавалося. Я була водночас ідеалістом і критиком. Я готова була на будь-що, аби лише не бути одною. Зокрема, терпіти неприпустиме зі мною поводження або зустрічатися з людьми, які мені не надто й подобалися. Парні стосунки я ставила вище за власне щастя. Друге. Постійне повернення до стосунків з елементами насильства, шкідливих для залежної особи. Згодом у цій книжці ви помітите, що деякі речі, з якими я мирилася і на які наражалася, були просто ненормальні, бо я відмовлялася сприймати дійсність такою, якою вона є. Якщо я відчувала, що стосунки вже не такі, як раніше, починала шпигувати та влаштовувати скандали. Хочете вірте, а хочете ні. Але все це були спроби застосувати стратегії збереження стосунків. Якщо я знайду корінь зла, можливо, зумію все виправити. Якщо я пригрожу, що покину його, можливо, він благатиме мене залишитися і зрозуміє, що не може жити без мене. Однак ці агресивні прийоми насправді лише шкодили стосункам, а не рятували їх. Перенесення відповідальності за емоційний добробут на інших. Я й поняття не мала, що сама відповідаю за своє власне щастя. Що? Якщо у мене була хандра, винен був тільки мій бойфренд. Він мусив зробити мене щасливою, але не зміг. Ганьба йому. Четверте. Прагнення уваги від багатьох різних стосунків і пошуки нових джерел уваги. Коли в мене не було якийсь час партнера, я шукала його з такою самою наполегливістю, як люди шукають житло. Мої подруги називали мене мавпочкою, бо я скакала від одного чоловіка до іншого, як мавпа скаче з дерева на дерево. Навіть коли я мала пару, то однаково намагалася привернути увагу інших чоловіків. Я плутала секс із близькістю. Я мала секс, а насправді мені хотілося близькості. І секс більше нагадував не акт кохання, а рухому художню інсталяцію, яка мала зірвати у публіки схвальні оплески. І з радістю повідомляю, що наразі мені вдалося зупинити всі прояви такої поведінки. Однак я все ще насторожі, стежу, чи не підкралося хоч щось звідти знову. Завжди насторожі. Якщо ви відчуєте, що у вас також може статися любовна залежність, не підупадайте духом. Мені дуже не подобається термін «любовна залежність», бо він ніби натякає «це проблема на все життя», сказала мені доктор Дженні Тейтс, дипломована психологиня, авторка книги «Як бути самотнім і щасливим». Будь-якої миті ми можемо обрати нову дію та створити нові моделі поведінки відповідно до своїх сподівань. Наше минуле не обов'язково має визначити наше майбутнє. Я погоджуюся з нею. Залежність у моєму випадку радше щось пережите, але вона не визначає мою особистість. Однак я начеплю на себе ярлик «любовна залежність». Вам це робити зовсім не обов'язково. І найголовніше, якщо вам здається, що ви теж підсіли на любов, надія є. Цілком можливо все змінити. Люди змінюються повсякчас, хай йому грець. Коли виросту, я хочу вийти заміж. У 4 роки я можу видряпатися на височенного дуба наприкінці нашої вулиці, аж на самий вершечок. Нікому з хлопців це не вдається, лише мені одній.
я король у замку, а вони просто голодранці. Проте у 5 років я стала розуміти, я ж дівчинка, а хороші дівчатка по деревах не лазять. Дівчатка створені бути королевами, а не королями. Тоді я стала робити парфуми з розтовчених трояндових пелюсток і крихітних витягнутих з води комашок. Вислопивши від старання язика, намагаючись не розхлюпати, я обережно ставлю своє творіння пектися, а тоді щедро намащую цим добром себе і маму. Вона при цьому кривиться. Навіть у 5-річному віці я дуже добре розумію, що дівчина мусить бути привабливою і що моє найвище призначення в житті – заміжжя. Мені 7. Ми з подружкою сидимо на бордюрі тротуару на нашій вулиці в Карікфейгусі і вираховуємо у відсотках свою сумісність з іменами хлопчиків, які нам подобаються. Вони зараз саме ганяють з м'яча, і ми їм геть до лампочки. Я метаюся, як стрілка несправного компаса між своїм справжнім бажанням виробляти різні трюки на братовому BMX і тим бажанням, яке мені нав'язують, гратися подарованою мені лялькою, яка пісяє, коли дати їй пити. Все це, на що вона здатна. Якщо моя мета – домогтися чоловічого схвалення, то досягнути її мені вже не вдалося. Я відчуваю себе відкинутою обома чоловіками, які зіграли в моєму житті роль батька. Коли я витягуюся в стаю незграбним майже підлітком, тато мене повсякчас ігнорує. Батьки розлучаються, і мама знову виходить заміж, коли мені 10. З'являється відчим, який мене відверто терпіти не може. Відчим змушує нас із братом стукати, якщо ми хочемо зайти до вітальні. Після 7 вечора вхід туди нам заборонено. Друкує нам листи, де по пунктах розписано, що ми робимо не так. Забагато масла на ножах у посудомійці, називає нас квартирантами та чітко і недвозначно дає зрозуміти, що після нашого 18-го дня народження робити нам удома нічого, навіть якщо настане кінець світу. Якщо мої друзі заходять просто так, він проганяє їх з криком і грюканням дверима за те, що завчасно не домовилися про відвідини. Не знаю, на що він розраховує, що гонець верхи на коні привезе йому листа. Від домашнього життя я тікаю, поринаючи в читання. До 12 років я вже разів із 7 потайки перечитала захований від усіх примірник «Назавжди» Джуді Блум. Я п'янію від описаної в ньому любові. Колись я покохаю чоловіка так сильно, що дозволю йому проникнути в мене своїм Ральфом. Мій щоденник потрапляє до рук відчима. Ми з моєю найкращою подружкою Сем наступного вечора нишком вислизаємо з дому і, заливаючи слізьми, опускаємо решту моїх щоденників, ніким ще не знайдених у води ставка у нашому парку. Це чимось нагадує поховання домашнього улюбленця. Дорогою додому ми гарячково шепочемося про те, як утечемо до Бірмінгема, де житимемо, ходитимемо на закупи на знаменитий Бірмінгемський ринок. Наробимо собі пірсингів по всьому тілу, зустрічатимося з гітаристами та щоп'ятниці зависатимемо в нічному клубі «Шопс». Глибоко нещасна, я запитую тата, чи можна переїхати до нього в Ірландію, де минали найщасливіші в моєму житті дні, літо за літом, коли я запускала жабки пласкими камінцями по воді в бухті, хрумала цинамонові льодяники, грала у свингбол, постійно дивилася кліпи і бавилася з 3 його Джек Рассел тер'єрами. Він відповідає «Ні, я просто спустошена». Протягом сімейних
пертурбацій я підтримую добрі стосунки як з матір'ю, так і з мачехою, жінкою мого батька Рут. Це просто збіг чи ні, але в дорослому житті мені за виграшки вдається налагоджувати дружбу на все життя з жінками, а от з чоловіками ніщо не триває довго, навіть платонічні стосунки. Гонитва за популярністю та визнанням. У 14 з верхової їзди я перемикаюся на нічні клуби. Одна з найближчих моїх шкільних подруг припиняє зі мною дружити. У листі вона пише мені, що для мене хлопці стали нав'язливою манією. А коли ж зі мною можна було поговорити про музичні гурти, гарні книжки і добре посміятися? Я ображаюся. Я кажу собі, що це вона не має рації, а не я. Я ж роблю різкий розворот і зосереджуюся натомість на інших друзях. Одного разу на уроці французької вчитель просить нас підводитися, коли ми почуємо французький прикметник, який нам пасує. Усі в класі підводяться і сідають, як заведені, коли чують довговолосі, біляві, високі, гарненькі. На це слово підводяться лише самозакохані дівчата, які популярні серед хлопчиків класу. І ось вчитель каже: «Бридкі, от дідько, це ж пора мені вставати, хіба не так? Усі ж бачать, що я бридка, я підвожуся». Увесь клас сидить. Учитель наказує мені сісти, каже, що це був жарт, і незграбно починає пояснювати, що я, на його думку. Потім він розуміє, що не може нічого сказати, і замовкає. Зі мною відбувається щось дивовижне. Моя недоладна підліткова фігура витягується. На пухкому личку прорізуються вилиці, волосся випрямляється щипцями, а завдячуючи чудовому чоловікові на ім'я Джон Фріда, я маю сироватку для волосся, тому можу привести до ладу той вибух на макаронній фабриці, що в мене на голові. Я їду в гостини до тата, і його приятель, який зайшов до нього, ходить навколо мене, ніби навколо коня, обдивляється з голови до ніг і нарешті проголошує мене породистою. Тато поглянув на мене, у його очах щось промайнуло. Згодом він скаже: «Ці слова викликали в мені щось таке, чого я ніколи раніше не відчував, а потім зрозумів, що це гордість». Коли мені виповнилося 15, мама нарешті дає відчиму копняка під зад. Після того, як він ганяв мене по всьому дому, погрожуючи прибити за те, що я з'їла щось, чого мені було не можна. Він пише мені в листі, що сподівається все налагодити. Невідомо чому, але починає він свого листа словами про те, що я перетворююся на привабливу дівчину. Це його перші добрі слова до мене за весь той час, і я їх не можу забути. Невдовзі мама знайомиться з моїм нинішнім відчимом, Стюартом, найкращим з усіх чоловіків на світі. Він власноруч мурує додаткову стіну у своєму будинку, щоб в мене була власна кімната. Від дня нашого знайомства і дотепер я відчуваю лише одне – мене прийняли такою, якою я є. Мене бережуть і люблять. Стюарт ніколи не захоплюється моєю зовнішністю, ніколи не кепкує з неї, хіба скаже щось кумедне на кшталт «ти схожа на фізіотерапевта», коли я запитую, чи подобається йому моя нова ковтинка. Він цінує чесність і доброту, почуття гумору, і йому начхати на мою сукню Джан Норман. Проте на той час прагнення домагатися схвалення з боку чоловіків і очікування несприйняття в'їлися вже надто глибоко. А через те, що моя новоявлена симпатичність змогла одного разу перетворити огиду на схвалення, мій підлітковий розум ставить зовнішність на перше місце. Я – ляльковий будиночок. Тож, із цього часу вся моя самооцінка залежить від того, який у мене вигляд. Я купую або краду,
відчуття власної вартості в косметичних відділах. У свої 17, збираючись на заняття, я проводжу 1,5 години перед дзеркалом. Вийти з дому без макіяжу так само неможливо, як вийти з дому голяка, світячи причинним місцем. Якщо не вдається вкласти волосся, я просто не йду на пари. Спочатку зовнішність, а наука вже потім. Якщо я комусь не подобаюсь, я сприймаю це як страшну смертельну образу. Мені потрібно подобатися всім і кожному, тому що, на мою думку, якщо я подобаюсь, то я чогось варта. У мене є цілий каталог постійних бойфрендів. Мені дуже важливо, щоб мій нинішній бойфренд вважав мене найпривабливішою. «Ти найгарніша дівчина з усіх, з ким я зустрічався», – каже мій хлопець Тоні. «Але ж я і найгарніша дівчина з усіх, кого ти взагалі бачив. Ну хіба що за винятком по телевізору». Він намагається змінити тему. Я як ляльковий будиночок, усе лише на показ. Гарно розфарбований фасад, але всередині нудний картонний інтер'єр, де видно металеві застикачі і неакуратні шви. Бажання, щоб мої хлопці вважали мене привабливішою за решту дівчат, абсолютно недосяжне – фата моргана. Проте без упевненості в цьому, без їхньої співучасті в цій ілюзії я відчуваю, що мене несе за течією невідь куди і немає за що зачепитися. Я не здатна усвідомити, що люди не зустрічаються з кимось лише завдяки зовнішності. Вони обирають партнера, в якому їм подобається все цілком. Мені не потрібно, щоб схвалювали мою особистість, тому що я переконана, єдина моя цінність – це зовнішня оболонка. Зважаючи на те, що чоловіки почали позитивно мене оцінювати в той рік, коли я стала вкладати волосся, носити макіяж і втискатися в обтислий одяг, я просто мушу й далі триматися за ці козирі. У перші кілька місяців стосунків я встаю на півгодини раніше за партнера, щоб накласти тональну основу, нафарбувати вії та розпрямити волосся, бо щиро вірю, що він ужахнеться, прокинувшись біля мене справжньої. Мені треба, щоб він вірив у мене з Maybelline, тому що з такою красою не народжуються. Я малюю своїх героїв. Вечір можна вважати невдалим, якщо я нікого не знімаю. На щастя, у Бірмінгемі в 90-ті не бракує побутового сексизму, який підтримує мою самооцінку. Фразочки на кшталт «якщо я скажу, що в тебе гарне тіло, ти не образишся» або «класна сукенка» було б ліпшою на підлозі в моїй спальні, або гарненькі ніжки, по котрі вони відчиняються, все ще вважаються прийнятними. Ніколи чоловіки не залишають без компліментів і мій задок. Бойфренди – чисті сторінки в моєму альбомі для малювання. Я малюю там героїзм і крутість, маючи всього лише базовий силует, однак і їх не приваблює справжня я. Так само вони б могли упадати хоч за Джесікою Ребіт, тому що я всього лише колаж із статей на тему, що чоловіки вважають сексуально привабливим. В університеті я читаю «Трамвай бажання» Теннесі Вільямса і одразу відчуваю спорідненість із Бланш Дюбуа. Я входжу в образ такої собі шанувальниці покеру і вина, гострої на язик бабехи. Я шукаю чоловіків, яких спіймати не так просто. Мені подобається знайомити з кимось, хто до мене байдужий, виграти в нього в більярд і засліплювати його, аж доки в холодному тумані його очей не спалахне гарячий вогник, аж доки в його погляді не проскочить електричний розряд так. Я секс-патруль. Я хвалюсь, що сплю гольцем і насміхаюся з м'яких піжамок і пухнастих іграшок моєї найкращої подруги. Ліжко – це сцена, а не кокон заради всього святого. Я більше схожа на поп-ап перформанс, ніж на людину.
Я допікаю своїм університетським подружкам проханням пограти в покер на роздягання після нічних гулянок, щоб змінити тон зі здорового на розпусний. Я схожа на майже голу особу з надутими губами, яка красується в Інстаграм. От лише у мене немає соціальних мереж, де я можу розпустити хвоста, тому натомість виходжу на головну вулицю Бірмінгема Брод-стріт. Я дефілюю там як пекмен, з розкритим ротом і живлюся компліментами, які збираю по дорозі. Коли я п'ю, то мені море по коліна, тверезість мене пригнічує. Глянувши на мене, ви побачите зовні цілковиту впевненість. Погойдування стегон, награний сміх, спокійний вираз обличчя. Проте спостережливе око помітить людину, яка воює сама з собою. Роздратоване смикання за непокірне пасмо волосся, втиснуті в надто малі черевички ноги, обкусані до крові нігті під наклеєними тіпсами. Під машкарою нахабної самовпевненості вирує справжній бунт. Я читаю роман Еріки Йонг «Страх польоту», у якому вибудовано еротичний дивокрай. Звідти я дізнаюся про термін «зіплес-фук» – вираз на позначення випадкового сексу без будь-яких зобов'язань чи прихованих мотивів. Ось чим я займаюся, кажу я собі. Утім, правда в тому, що без зобов'язань чи мотивів це не про мене. Я прагну близькості, любові, схвалення і шукаю їх де завгодно, але не там, де треба, просто скидаючи одяг на підлогу. Я п'ю, щоб відчути себе ближче до інших, а в підсумку опиняюся аж занадто близько. Я заливаю в себе вино, щоб почуватися сексуальною, а виходить аж надто розкута поведінка. Я не можу пригальмувати на шляху до близькості. На ранок я прокидаюся і одну щасливу мить не розумію, де і з ким я. Тоді мене накриває хвилею сорому. Я не хочу цього. Але чому я продовжую це робити? Бо мені потрібне відчуття бажаності, бути завойованою, подоланою. Це інстинктивний спалах взаємного потягу. Він посилає хіть хвилею від центру живота до лона. Звідти вона повертається назад і обдає теплом стегна. Ніч, проведена у хмелю й коханні, не минає безслідно. Зранку видно, що перше й друге були зайві. Чари розвіюються зі сходом сонця, як масовий ранковий відхідняк після рейв-вечірки. Минулої ночі бажання тягло мене у свої обійми. На світанку воно копняком викидає спантеличину мене назад у реальність. Як сказав Карл Юнг, сором – це почуття, яке їсть душу. І саме так це й відчуваєш. Мов нещадна міль точить мій дух, безліч крихітних метеликів, захованих у бридких перлинах цих ранків. Я намагаюся заснути й забути про це, напитися й забутися, посміятися й забути, перетворити свої таємні побачення на якісь історії життя, але маленькі метелики сорому вгризаються мені під шкіру і вже точать мою душу. Колисанки любовної наркоманки. Щоб заснути, стерти ці епізоди з пам'яті, я складаю свої колисанки любовної наркоманки. Монтаж із побачених у фільмах кадрів, де підставте сюди ім'я найкрутішого чоловіка цього місяця, доганяє мене на автомобілі, щоб я не покинула його, або пірнає у спінений водоспад, щоб урятувати моє улюблене кольє. Я лежу в ліжку, тремтячи від перечуття насолоди, і уявляю, яким буде моє весілля. Так майбутній космонавт мріє про те, як він першим ступить на поверхню Марса, або вершник перед змаганням малює в уяві, як візьме складний бар'єр. Я слухаю The Course What Can You Day, Extreme More Than Words, Big Mountain, Baby I Love Your Way та Aqualung, Brighter the Sun Shone. І фантазую про те, як закохую в себе чоловіків. І вони закохуються. Я маю шалений успіх, проте я безпорадна,
коли доходить до істинної інтимності. Щойно вони підходять занадто близько, здаються занадто близькими, я віддаляюся і вирушаю на пошуки чергового об'єкта для завоювання. Уперше по-справжньому залежність від іншої людини я пережила з тим Деніелом, про якого уже розповідала і чиїх електронних листів так чекала. Я починаю зустрічатися з ним у 22 роки і записую кожну подробицю наших побачень. Я перечитую ці борджурнали побачень знову і знову і записую кожен комплімент від нього так старанно, як бухгалтер, який фіксує прибутки. Проте, коли Деніел каже, що кохає мене під час сексу, ймовірно, ненароком, я злякано дивлюся на нього. Насправді я кохаю не його, а своє уявлення про нього. У 24 тато каже мені, що в мене з'являються драглі на руках, тож я в паніці біжу записуватися у спортзал. Наступні 5 років я щиро вірю, що в мене товсті руки, а насправді це не так. Якщо вискакує прищик, він обов'язково каже, а це що таке? Сердито показуючи на це неподобство, як ніби я витатуювала собі павука на обличчі. Він просто намагається допомогти мені, думаю я. Я не справджую його надій, бо стаю непривабливою. Я переконана, що жіноча врода як квітка. Цвіте недовго, тоді в'яне, обвисає і повільно блякне. Я страшенно боюся цього в'янення, навіть коли мені всього лише за 20. Якщо хтось критикує мою зовнішність, для мене це страшний знак. Я почала старіти. Що ж тепер зі мною буде? Моя залежність від алкоголю і залежність від кохання підтримують одна одну, як двоє добряче загашених пияків, що намагаються дошкандибати додому з вечірки. Алкоголь допомагає мені знаходити бойфрендів, а коли стосунки розпадаються, я п'ю, аби втішитися, або набратися хоробрості для наступного завоювання. Хлопці кидають мене, я ридаю і напиваюся до безтями, слухаючи на повтор «Who first? Best of you» або «Radial Keep». Коли я їх кидаю, я вибираюся у світ, напиваюся і знаходжу собі нового милого. Полювання на судженого. Мені не бракує чоловіків, які живлять моє відчуття власної значущості. Я вже працюю в Космополітен, пишу для них статті та виходжу в люди 4-5 разів на тиждень. У такі вечори я п'ю і фліртую без обмежень. На роботі мені дістаються завдання на кшталт знайти 35 чоловіків та умовити їх позувати оголеними заради благодійності. Ну чим не привід розпочати розмови з першим ліпшим на вулиці в робочий час і коштом редакції. За тиждень я маю всіх 35. І колеги винагороджують мене шквалом оплесків. Після фотосесії я призначаю кільком із них побачення. Я приводжу додому одного бойфренда за іншим, як кішка, що з гордістю несе додому впольовану мишу. Зрештою, рідні перестають запам'ятовувати їхні імена та обходяться фразами «Як там пак його, твій хлопець чи новий бойфренд Кет?». Я сміюся, коли мене називають людожеркою, і лише знизую плечима на здивовано «Що, вже новий?». Вони недовірливо хитають головами, коли я запевняю, що цей не такий, як інший. Я перетворилася на дівчину, яка думає, що знайшла того єдиного. Раз по раз друзі зауважують, що мої стосунки дуже швидко переростають у серйозні. І це справді так. Ми вибираємо імена дітям усього за кілька місяців знайомства, а інколи за кілька тижнів. Мені здається, що це кохання туманить нам голови, але насправді це ерзац. Готова суміш для стосунків. Просто додай людей. Чоловіки насамперед потенційні кавалери, а вже потім люди. Якщо вони одружені, я просто припиняю з ними спілкування. Мені це не цікаво. Дні народження – це нагода привітати друзів. А ще шанс познайомитися з купою потенційних нових залицяльників. Я стежу за тим, хто оцінює мене поглядом у потязі, замість дивитися на золотисті поля, що пропливають за вікном. Я закінчена панікерка і завжди чекаю якоїсь катастрофи. Так, що один з моїх хлопців називає це катастрофічним настроями.
Якщо бойфренд не відповідає на дзвінок увечері, у нього точно секс на 3. Якщо він хоче поговорити, він точно збирається розпрощатися зі мною. У мене якийсь талант робити катастрофічного слона з кожної крихітної мухи. Я переконана, що кожна інша жінка в житті мого хлопця становить загрозу. Я випитую все про колишніх подружок, адже якщо я назбираю досить даних про те, що було не так, то зможу виграти у цій грі. У цілковитій боєготовності до зустрічі із суперницями в коханні я сканую кожне нове оточення щодо наявності там привабливіших жінок. Щоразу, помітивши, що мій бойфренд крадькома кидає погляд на іншу дівчину, я відчуваю пекучий біль. Руйнівниця. У 27 я знайомлюся з Себом і до безтями закохуюся. На щастя, з ним відбувається те саме. Нарешті я знайшла стосунки, яких ми обоє прагнемо однаково. Збереження наших стосунків – моя головна мета. Та все ж я з усього маху врізаюся нею в мур, як пілот камікадзе. Так самісінько, як підліток трощить на друзки модель літака, тому що вона недосконала, я повсякчас все руйную. Я спалюю дощенту все, що між нами є. Тоді відбудовую, тоді рівняю з землею, тоді ретельно відновлюю, розбиваю на дрібнісінькі скалочки, складаю по шматочках докупи, а потім дивуюсь, чому виходить така кособока дурня, що просто кров з очей. Я можу з пересердя заявити, що між нами все закінчено, а тоді, коли він попросить кілька днів на осмислення нашого чергового розриву, не погоджуюся. Він може бачити мої дзвінки протягом узятого на роздуми часу, тому я йду до телефона автомата в кінці вулиці і постійно надзвоню йому звідти, щоб він не міг визначити мій номер. Я не можу повсякчас залишатися без нього, адже він моє все. Саме так і має бути, хіба ні? Наші стосунки не справдили моїх очікувань, щоб було як у кіно. Я ретельно готуюся до ідеальних побачень. Організовую вихідні в національному парку Нью-Форест, де ми шукаємо диких коней, коктейлі у ресторані з видом на кальдеру вулкана Санторині, а тоді розчаровуюся, коли виходить не те, на що я сподівалася. Я тероризую себе своїми вимогами, спалахами гніву і нестерпною п'яною поведінкою. Нарешті всі мої катастрофічні перечуття справджуються, і через 3 роки він мене покидає. Невдовзі після мого 30-го дня народження. З нього досить. Моє серце не просто розбите надвоє, воно розтрощене на друзки. Проте у відповідь я роблю крутий віраж і знаходжу нового приятеля. Це неначе я втратила роботу і потрібно хутенько знайти нове джерело доходів. Навіть і місяць не промайнув, а я вже знайомлюся з чоловіками в інтернеті. Коли мені немає до кого піти на побачення, я п'ю вдома і обдзвонюю всіх чоловіків зі своєї телефонної книжки. Я ніби жіночий варіант, який присилає опівночі смс-ку. Ти ще не спиш? Не хочеш приїхати до мене? Мені загалом байдуже, хто приїде, аби хтось. Що завгодно, лише не бути на самоті. Я шукаю чоловіка, який гратиме о 1-й годині ночі роль мого хлопця, а чоловіки, яким я телефоную, зазвичай шукають зовсім інше. Любовну залежність формують дитячі книжки та фільми. На мить забудьмо мою історію і погляньмо на культурний ландшафт загалом. Щоб з висоти пташиного лету охопити поглядом усі ці меседжі, які отримувала і я, і ви теж. Діти як пластилін. З них легко можна ліпити все, що заманеться. Ось яку милу розмову мала я нещодавно з однією 5-річною особою. Дівчинка. А де твій будинок? Я. Знаєш, у мене немає свого будинку. Я винаймаю житло. Дівчинка. Не маєш свого будинку? Мамо, в неї немає будинку. Дівчинка через кілька секунд, оговтавшись від шоку. Ти заміжня? Я. Ні. Дівчинка руки в боки. А чому? Я.
бо ще не зустріла того, за кого б пішла. Дівчинка: ну гаразд, а діти в тебе є? Підкреслено дивиться на мій живіт. Я: може підемо нагору пограємося? Мене здивувало те, що 5-річна дитина вже знає, що 3 речі – нерухомість, шлюб і діти – ознаки успішної дорослої людини. Звідки їй це відомо? Такі ідеї закладаються змалку, чи не так? Один із способів формування нашого світогляду змалечку – це казки. Розгляньмо деякі з меседжів, які 5-річні діти можуть отримати з найпопулярніших сюжетів. Мачуха Білосніжки так заздрить її вроді, що намагається її вбити аж 3. Однак Білосніжка принаймні вміє чудово куховарити і прибирає за 7 чоловіками, за цілим гуртом своїх зачарованих лісових друзів. Для Попелюшки єдина надія позбутися огидних сестер, огидність зазвичай у казках означає лихий норов. Це здійснити свою мрію потрапити на бал і запопасти собі принца. Зачарована красуня не може вийти з насланої закляттям коми, доки її не розбудить поцілунком принц. Навіть маленька русалонька Аріель – справді бойова героїня, яка не кориться батькові і рятує принца, обмінює свій прекрасний голос на пару ніжок, у комплекті з відчуттям такого болю, неначе вона ступає по лезах ножів. І все це лише заради можливості побути з принцем, вона танцює з ним попри нестерпні муки. Краса – ось що завжди зачаровує принців у цих казках. Чимало з них пропонують свою руку і серце, не встигнувши навіть перекинутися з дівчиною кількома словами. Сучасні казки, як от «Принцеса наречена» чи «Зоряний пил», також вписуються в шаблон із красунею, яку рятує хоробрий богатир. Одна з причин, чому Вітні Вулф заснувала Бумбл, мобільний застосунок для знайомств, де жінки першими мають надсилати повідомлення чоловікам, бажання переламати модель, у якій чоловік обирає жінку. Вулф заохочує жінок обходити 10-ю дорогою тих, які їх ображають, а шукати добрих чоловіків. Нас привчили вважати грубість привабливою, каже вона, згадуючи диснеївські шаблони. Хлопчик кривдить дівчинку, бо вона йому дуже подобається, а тоді він йде додому і пише ночами любовні послання. Хіба не так? Саме тому нам втокмачували, що хлопець, який смикає в школі нас за коси, насправді в нас закоханий. Хто чубиться, той любиться. Нас навчали з презирством ставитися до надто добрих чоловіків, ніби це щось погане. Чому це стало частиною нашої культури, запитує Вулф. Моану називають найпрогресивнішою з усіх диснеївських героїнь. 16-річна острів'янка вирушає в небезпечну подорож Тихим океаном, щоб звільнити своє плем'я від прокляття. Вона ні в кого не закохана, галасувала реклама фільму. Люди добрі, їй 16, теж мені сенсація. Меріда, відважна, також спробувала зламати шаблонний образ принцеси. І честь та хвала Еммі Вотсон, яка наполягала на тому, щоб удосконалити красуню й чудовисько у феміністичному ключі. У її варіанті геніальна винахідниця саме красуня, а не її батько, проте до справжніх змін ще дуже далеко. На кожну Моану-мореплавицю або відважну вершницю Меріду, яка мчить назустріч пригодам, ми все ще маємо 1000 рожевеньких казочок на тему «Роздобудь сукню, знайди принця», які згодовують маленьким дівчаткам. У їхні голівки вкладають, що найвища мета – знайти чоловіка. Ельза з «Крижаного серця» стала іконою фемінізму завдяки відсутності любовного інтересу і пораді, яку вона дала Анні. Не можна виходити заміж за чоловіка, якого ти щойно зустріла. Нарешті Дісней роздуплився. Проте, як зауважила одна розумна людина,
Ельза все ще красується в сукні з розрізом до стегна і має таку талію, що незрозуміло, де там уміщаються внутрішні органи. Звісно, казки на ніч шкодять також емоційному здоров'ю хлопчиків. Хлопчики навчають приховувати свої почуття. Емоційність – це погано. Бути хоробрим і відважним страхові тут не місце. Спортивним і активним, а не нидіти вдома за книжками. Він мусить рятувати її, а не дозволити їй врятувати його. А найголовніше, він мусить здобути цінний приз – красуню, щоб довести свою доблесть, а не знайти собі просто когось доброго і милого. Кілька років тому я читала своїй 3-річній племінниці «Принцес Аніал» і раптом усвідомила, що ця книжка вже навіює їй думку «Основне – знайти чоловіка». Тож я почала додавати рядки від себе. Вона також хотіла отримати диплом університету, а не лише сукню. Або жінки можуть бути щасливими, коли вони самі, а не лише в шлюбі. Так само робить і Пенелопа Круз. Казки такі важливі, тому що це найперші розповіді, які ми чуємо з вуст батьків, сказала вона одного разу. Тож, коли я читаю своїм дітям казку на ніч, я завжди змінюю кінець. Завжди. До дідька лисого, попелюшку, зачаровану красуню. І усе це лайно. У цих історіях стільки мачізму. Це може вплинути на дитячий світогляд. Якщо не зважати на них, то діти починають думати: ага, отже, чоловіки вирішують усе. Круз іде на крайнощі і повністю редагує закінчення. У моїй версії казки про попелюшку, коли принц каже «Виходь за мене заміж», вона відповідає «Та ні, дякую, я не хочу бути принцесою, я хочу стати астронавтом або шеф-кухарем». Утім, і я також причетна до формування дитячого світогляду, що обертається навколо любовної історії. На хрестини до своєї племінниці я купила і запакувала 4 свої улюблені книжки та позначила, у якому віці вона має відкрити подарунок. Це були «Гусінь ненажерка», як на мене, добряче попоїсти нікому не зашкодить, «Дюймовочка». По суті, все зводиться до того, що крихітна дівчина шукає чоловіка. Ребека, молода дружина, живе в тіні покійної першої жінки. І «Як я живу зараз». Написано чудово, але явно це любовна історія. Хлопчик зустрів дівчинку, хоча дівчинці тут таки дали шанс показати свій характер. У всіх 3 останніх сюжет обертається навколо історії кохання. От тобі і маєш. Після цього я спробувала відбілити свою репутацію від неумисної співучасті в промиванні мізків, подарувавши племінниці казки на ніч для дівчат-бунтарок. Один із моїх улюблених журналів «Стиліст» у грудні 2016 року перевернув казковий шаблон догори дригом, розмістивши на обкладинці зображення зачарованої красуні з підписом «А тоді вона прокинулась і пішла читати TED-лекцію». Усередині журналу було зображено попелюшку з босою ногою і підпис «А тоді вона взула черевичок, піднялася сходами і отримала орден Британської імперії». Коротко і зрозуміло продемонстровано, як потрібно знайомити дівчаток із іншими історіями. Як дотепно зауважила авторка матеріалу Лізі Пук, ми мусимо прагнути дотягнутися до кришталевої стелі, а не до кришталевого черевичка. Щоб усе як у кіно. Здається, більшість жінок, і я серед них, протягом усього життя намагаються побороти розчарування через те, що ніхто ніколи, перше, не влаштовував за нас бійку в італійському ресторані а-ля Г'ю Грант і Колін Ферт у Бріджет Джонс. Друге, не стояв у нас під вікном з бумбоксом, як Джон К'юсак у «Скажи хоч щось». Третє, не ходив з простягнутою рукою до нашого батька, як Патрік Свейзі у брудних танцях, і не намагався переконати його, що він вартий його доньки. Четверте,
не з'являвся в нас на порозі з цілим оберемком плакатів, на яких написано «Для мене ти ідеальна, реальна любов». 5. Не збудував для нас будинок з терасою та кімнатою, де ми могли б писати картини, як Райан Гослінг у щоденнику. 6. Не поміняв стиль з пацанячого на консервативний, наражаючись на кпини друзів, щоб ліпше бути до пари. Нам, як Джон Траволта у Бріоліні. 7. Не простоював годинами під вікнами, заховавшись за різдвяною ялинкою і чекаючи, доки ми закінчимо роботу в активному пошуку. 8. Не змінювався, не так, не перероджувався після знайомства з нами, з бармена Ловеласа на майбутнього сім'янина, обіцяти ще не одружитися. Такого не буває ніколи. Просто не буває. Нічого схожого не траплялося зі мною, моїми знайомими чи знайомими моїх знайомих. У реальному житті стосунки на початку нагадують Джордана Каталано із серіалу «Моє так зване життя». Ми уявлення не маємо, чи подобаємося комусь. Інколи здається, що так, інколи ні. Це для нас щонайменша загадка, і ми ніколи не зважаємо на Брайана Кракоу, навіть якщо емоційно він цілком і повністю відкритий і закоханий у нас. Навіть 2 мої улюблені дівчачі фільми, в яких жіноча дружба стоїть вище за романтичне кохання, не обійшлися без установки на любовну залежність. Наприклад, «Дружки» – сцена в літаку з фразою «Допоможіть мені, я бідна» розсмішила мене до сліз. Но чому Ені, Крістен Віг, не змогла обійтися без чоловіка? Чому? Тим часом в «Обіцяти ще не одружитися» є багато вдалих моментів. Наприклад, коли Мег Леслі Манн сердиться на молодшу сестру Еліс Дакота Джонсон, то та дивиться Бріджет Джонс, переживаючи власну любовну драму. «Адже мені зараз це так заходить», – ридає Еліс. Проте у фіналі, увага, люди, спойлер, творці фільму дають маху, показавши в кадрі 40 з чимось літню Леслі Манн зі словами «Хіба не страшно так опанувати науку самотності, так звикнути до цього життя, що можна й не помітити шанс бути разом із чудовою людиною». Грррр. Було ж майже правильно. Колись я була переконана, що чоловікам не доводиться стикатися з такою дурнею. Доки не почала розмірковувати про суто чоловічі фільми. «Похмілля» закінчується танцями. У «Найкращому стрільці» дія розгортається навколо історії кохання. У «Міцному горішку» те саме. І так можна довго продовжувати. Серія «Місія нездійсненна», «Бондіана», трилогія «Проборна». Стосункам там не належить центральне місце, це правда, і любовний сюжет більше зводиться до того, що сексапільна красуня в обтислому шкіряному комбінезоні спускається з небес на дах, але він там однаково наявний, завжди. Звісно, час від часу з'являється фільм, де нехтують трендом звести головного героя і героїню разом. Серед них «Знову вдома», «Ла Ла Ленд», «Якими ми були» та «Вічне сяйво чистого розуму». Проте це рідкісний виняток, але не правило. Тест Бекдел. На щастя, у нас тепер є тест Бекдел і можна шукати оригінальніші фільми. Тест Бекдел бере початок з карикатури, опублікованої в 1985 році американською карикатуристкою Елісон Бекдел під назвою «Правило». На малюнку одна жінка каже іншій, що дивиться лише ці фільми, які відповідають 3 вимогам. По-перше, серед персонажів має бути більше, ніж 2 жінки. По-друге, вони мають розмовляти між собою. По-третє, вони мають розмовляти не про чоловіків, а інші теми. Останнє кіно, яке я змогла подивитись, «Чужий»,
жартує одна з героїнь малюнка. Коли чуєш про правила тесту Бекдел, хочеться думати, що більшість фільмів мають відповідати цим 3 вимогам. Бо як же інакше? Проте, з користувацької бази даних про 7721 фільм видно, що лише 58% стрічок відповідають усім 3 критеріям. Інше дослідження, проведене Центром публічної політики Анненберга при Пенсильванському університеті, свідчить, що принаймні 6 десятиліть поспіль зберігається співвідношення чоловічих і жіночих персонажів 2:1. Це дослідження, в якому проаналізовано 855 найкасовіших стрічок з 1950 по 2006 роки. Показує, що жіночі персонажі удвічі частіше можна побачити у відвертих сексуальних сценах, ніж чоловічі, а персонажів чоловіків частіше зображають жорстокими. А тепер Швеція, як завжди передова, включила тест Бекдел до деяких своїх кінорейтингів. Рухаємось у правильному напрямку. Ситкоми про самотніх. По телевізору ми з дитинства бачимо ситкоми переважно з неодруженими персонажами, як от Елі Макбіл чи Друзі. Але за сюжетом вони таки мусили маніакально шукати свою половинку. А от у серіалі «Як я зустрів вашу маму» вирішили нічого не приховувати і виклали все просто в назві. Самотні жінки всього світу нетерпляче чекали, чим закінчиться «Секс і місто», і не хотіли, щоб творці серіалу відступилися від свого слова. У кінці не буде весілля на 4 пари. В Центральному парку, пообіцяв продюсер Майкл Патрік Кінг. Я ліпше застрелюся. Та й неодружені жінки всього світу знайдуть нас і приб'ють. Однак 3 з 4 головних героїнь усе-таки до фіналу доходять заміжніми, як і 5 з 6 друзів під кінець серіалу або вже одружені, або на шляху до вівтаря. У сучасному світі ми тепер не можемо відірватися від острова кохання. Це реаліті-шоу, по суті, група намазаних кремом для самозасмаги любовних наркоманів, яких послали на острів паруватися, як панд у зоопарку, замкнувши у вольєрі, доки вони нарешті не зроблять це. А 2 інші шоу з неодруженими чоловіком або жінкою в головній ролі перетворили процес пошуку партнера на гладіаторський бій, де підбори шпильки та парфуми замінили щити й мечі. Зазвичай персонажів, які страждають через свій самотній статус, зображають набагато молодшими за той вік, у якому багато з нас переживають такі страждання в реальному справжньому житті. І це вганяє нас ще вглибше в депресію. У першому фільмі Бриджет Джонс було всього лише 32 роки. Симулянтка шмарката. У 2011 році я написала матеріал для обкладинки журналу The Atlantic під заголовком «Усі незаміжні жінки», який напрочуд швидко поширився в соціальних медіах, розповідає журналістка Кейт Болік. Пізніше я отримала від продюсерів пропозиції створення телепрограм на основі статті і написаної за її мотивами книжки «Спінстер. Стара діва». В обох випадках вони хотіли зробити головну героїню мене 30-річною, хоча на момент написання статті для The Atlantic мені було 39. Це неймовірно дратувало. Схоже, вони зовсім не розуміли, про що йдеться. На щастя, ситуація поліпшується. Зараз фільмують комедію під назвою «Стара діва», що не має жодного стосунку до моєї книжки. І на головну роль запросили Челсі Переті. У реальному житті Челсі зараз 40 років, а її майбутній героїні 39. Ось-ось стукне 40.
Кілька років тому такій героїні, яка переймається тим, що незаміжня, було б років 30 з маленьким хвостиком, не більше. Що ж, можливо, телебачення нарешті почне показувати нам наші реалії. Однак загалом для Голлівуду хеппі-енди все ще парні. У 99,9%. Тож, чи варто дивуватися, що ми надаємо такої величезної ваги своєму особистому життю? Взагалі дивно, що ми неодержимі ним ще більше. Ох, ця клята мрія про чоловіка плюс дитину, написана Вищою комісією з гетеросексуального кохання та статевого відтворення для застосування парами по всій країні. Ця мрія псує вам життя. Якщо ви гетеросексуалка з бажанням стати матір'ю, але не спромоглися здійснити її до 37 років. Шеріл Стрейт. Прекрасні дрібнички. Наше тіло і мозок наказує нам шукати пару. Пошуки партнера для любощів закладено в нашу підсвідомість, як і пошук води, коли долає спрага, або їжі, коли ми зголодніли. Це біологічний інстинкт – робити свої маленькі копії, віддавати або приймати. Це настійна потреба, яку ми не в змозі вимкнути. З погляду еволюції у нас на рівні ДНК записано, що в парі бути ліпше, ніж самому, каже психотерапевт Гільда Берг. Самотній первісний чоловік або жінка недовго протягнули б у печері, біля якої сновигаються вовки. Якщо вам хотілося їсти, то потрібно було вполювати звіра, обілувати його, добути вогонь і приготувати м'ясо. Це забагато для однієї людини. А розмноження було важливим, тому що у старості діти мали полювати й годувати вас. Берг стверджує, що ми інстинктивно прагнемо жити в громаді, перебувати в парі та розмножуватися. Індустріалізація і урбаністичний спосіб життя виникли лише в останні 200 років, підкреслює Гільда, а це з погляду еволюції просто мить. До того не можна було розраховувати на такі сучасні зручності, як напівфабрикати або пансіонати для людей старшого віку. Нині для виживання чи процвітання нам не потрібно мати пару, але це суперечить закладеному за десятки тисяч років у генетичній пам'яті прагненню до шлюбу як бажанішої форми. Тож очевидно, що наше тіло бажає паруватися і робити дітей. Утім, ви, мабуть, і не здогадуєтеся про те, що в змову з тілом вступає наш мозок, і він вигадує дуже хитрі способи або змусити нас шукати партнера. Любов – наркотик. Ранні стадії романтичного кохання дуже нагадують стан наркотичного сп'яніння. У науковій статті системи винагородження, мотивації та емоцій пов'язані з інтенсивними любовними переживаннями на ранній стадії. Перелічено такі симптоми: ейфорія, зосередження уваги на особі, до якої виникли почуття, нав'язливі думки про неї, емоційна залежність і прагнення до емоційного союзу з коханою людиною, приплив енергії. Закоханість, безперечно, нагадує наркотичну залежність, вважає нейробіолог доктор Алекс Корб, який 15 років працює над вивченням головного мозку. На ранніх стадіях стосунків мозок виділяє велику кількість дофаміну, який змушує вас домагатися об'єкту пристрасті, до того ж часто використовуючи інші цілі в житті. Ваша увага та дії залежать від того, чи отримаєте ви наступну дозу дофаміну від цього романтичного інтересу. Якщо не отримаєте, ви відчуватимете ломку, дискомфорт, дисфорію, дуже схоже на синдром відміни за відсутності наркотику. Тож назва пісні «Love is drug» – «Любов – це наркотик» гурту Roxy Music дуже точна. І справді, науковці університету Рутгерса стверджують, що розрив стосунків спричиняє реакцію, неймовірно схожу на такий абстинентний синдром.
Сканування головного мозку показало подібність між відкинутими романтичними почуттями та кокаїновою залежністю, що згодом переростає у нав'язливі моделі поведінки, як сказано в статті. Схоже, що сильні романтичні почуття діють дуже подібно до наркозалежності, каже доктор Арон. В іншій статті під назвою «Інтенсивне, пристрасне, романтичне кохання. Природна залежність» як сфери, що досліджують романтичні стосунки та вживання наркотиків, можуть інформувати одна одну. Оце так заголовок. Стверджується, ми припускаємо, що романтичне кохання – це природна і часто позитивна залежність, яка розвинулась з явищ, що існували серед савців 4 мільйони років тому, були механізмом виживання і заохочували формування парних стосунків і відтворення гомінідів, а зараз спостерігається в різноманітних культурах Homo sapiens. Простіше кажучи, це залежність, яка розвинулась в процесі еволюції, щоб стимулювати людей кохатися і народжувати дітей, а в ідеалі ще й виховувати цих дітей спільно, проте вона може перетворитися й на щось негативне. Хочеться чи подобається? Як і з будь-якою залежністю, хочеться і подобається не одне й те саме. Можна хотіти щось, навіть коли воно вам більше не подобається, як і за наркозалежності. Хочеться, спрямоване на романтичного партнера, відрізняється від подобається, спрямованого на симпатичне обличчя чи від задоволення під час поглядання чогось гарного, сказано в останніх з названих статей. За словами доктора Корба, коли подобається, переростає в залежність від когось чогось, чи то людина, чи наркотик, спостерігається цікава зміна в роботі мозку, зокрема смугастого тіла. Нам відомо з даних МРТ головного мозку, що коли показувати зображення алкогольних напоїв людям, які вживають спиртне лише час від часу в товаристві, у мозку активізується прилегле ядро, відповідальне за отримання задоволення, розповідає доктор Корб, автор книжки «Висхідна спіраль. Як нейробіологія може зупинити розвиток депресії крок за кроком». Зате якщо показати таке зображення хронічному алкоголіку, то активізується не зона задоволення, а зона, відповідальна за формування звичок у верхній частині смугастого тіла. Ось так ми знаємо, що залежність переходить із приємності у щось вимушене, що люди відчувають себе змушеними робити незалежно від того, приємно їм це чи ні. Спочатку це приносило їм задоволення, але потім воно зникло. Це нагадує переростання стосунків у залежність, каже нейробіолог. Такі стосунки вже не є приємним вибором, а стають активною потребою. Зазвичай це трапляється тоді, коли людина відчуває нестачу емоцій, скажімо, коли їй самотньо або вона боїться, що її покинуть. Це означає, що така людина більше схильна призвичаїтися до іншої, як до наркотику, щоб замінити це відчуття порожнечі. Розбите серце завдає фізичного болю. Розбите серце болить так само, як і зламана рука, запевняють нейробіологи. Причина – в процесі еволюції в нашому мозку сформувалася система прив'язаності, яка посилає сигнал тривоги, коли ми розлучені з об'єктом нашого кохання. І ще на зорі людства наш мозок виробив біологічний механізм, який нині нейробіологи називають системою прив'язаності. У процесі еволюції ми навчилися тримати тих, до кого ми прив'язані, насамперед батьків, партнерів і дітей, якомога ближче до себе. Навіть у сучасному суспільстві нашим мозком і досі керують чимало почуттів, що виникли ще за кам'яної доби. Емоційні ланцюги, з яких складається наша система прив'язаності, у процесі еволюції навчилися не заохочувати нас до самотності, розповідає Амір Левін, нейробіолог і співавтор книжки під назвою «Прив'язані».
Один із способів повернути нас у безпечні обійми коханої людини – створити чітке відчуття болю, якого ми зазнаємо, опинившись на самоті. Під час сканування головного мозку дослідження виявили, що і при переломі ноги, і при розлученні з партнером активізуються ті самі ділянки мозку. У доісторичні часи мати партнера і триматися близько до нього було буквально питанням життя чи смерті. Це можна порівняти хіба що з поняттям партнерства серед нью-йоркських копів. Ви можете розраховувати, що партнер врятує вас, якщо трапиться біда. Він прикриє вашу спину, вирубить одним ударом комоцького дракона над головою. Колись на людей полювали дракони, так нам розповідають експерти Смітсонівського інституту. Не дасть згаснути вогнищу, щоб ви не замерзли на смерть, або не дасть згинути вашим дітям, тож вони зможуть вбивати вовків вам на харч, коли ви вже постарієте і не зможете ганяти лісом зі списом. Життєва потреба. Через цю успадковану систему прив'язаності наш мозок усе ще впадає в паніку щоразу, коли ми не можемо зв'язатися з партнером або коли наше чадо пірнуло з головою у глибоченний басейн з кульками. Це призводить до протестної поведінки, плачемо як по команді, панікуємо, кличемо раз за разом, навіть самі пірнаємо в ті кульки, попри поважний вік. У наш мозок просто вбудована потреба зберігати контакт за будь-яку ціну. Коли ми втрачаємо глузд у сердечних справах, це тому, що відбулася активація нашої системи прив'язаності, викликавши цим велику паніку або ж протестну поведінку. Наш мозок запрограмований на забезпечення психологічної та фізичної близькості до тих, до кого ми прив'язалися. І тут ховається неприємний сюрприз. Мозок робить так навіть тоді, коли людина, до якої ми прив'язані, більше не хоче з нами зустрічатися. Зниження IQ. Думка про те, що я залишуся самотною назавжди, може навіть зашкодити нашим когнітивним здібностям і знизити наш IQ. 3 окремі дослідження перечуття самотності показали незвичайні результати. Експериментатори дали групі піддослідних стандартний тест на визначення IQ. Після цього тим самим людям сказали, що вони зрештою залишаться самотніми, і негайно провели ще кілька тестів на визначення рівня розумових здібностей. Дослідження виявило значне й сильне зниження здатності розумово мислити. Після оголошення учасникам експерименту фатального пророцтва про вінець самотності. Тож мораль цієї байки така. Навіть і не пробуйте розв'язати математичне рівняння, якщо у вас у голові крутиться сам один на віки віки. Танець живота в нашій голові. Процеси, що відбуваються в чоловічому і жіночому організмі під час оргазму, дуже відрізняються. І саме завдяки цьому в жінок після сексу виникає більша емоційна прив'язаність, ніж у чоловіків. Жіночий організм виділяє більше гормону, який забезпечує тісний зв'язок із сексуальним партнером під час оргазму. Це гормон окситоцин, завдяки якому ми сприймаємо людину, з якою щойно були близькі, як надійнішу, бажанішу, ідеальнішу, ніж вона є насправді. Окситоцин виконує в нашій ще затуманеній після любощі в голові звабливий танець живота. В очах у нас кружляють сердечка, і ми можемо і хочемо ще більше кохання, навіть якщо той, з ким у нас щойно був секс, цілковитий телепень. Це так і є. І, можливо, жінкам тут не пощастило, зауважує доктор Корб. Їхня здатність відділяти більше окситоцину після статевого акту і вища чутливість до цього гормону робить їх емоційно ближчими до партнера. У чоловіків такого немає. Тож щойно стосунки переходять до близькості, часто спостерігається асиметрія.
жінка прив'язується швидше і сильніше, ніж чоловік. Це не завжди так, але тенденція саме така. Тренування для мозку. Зазвичай ми думаємо, що мозок, як би це сказати, розумний. Ми зазвичай сприймаємо на віру те, що він наказує нам робити. Адже це наш мозок, чи не так? Суперкомп'ютер у нашій голові. Та хоча це і справді ультраскладний апарат, ним потрібно керувати точно так, як ракеті НАСА потрібне втручання людини, щоб долетіти до Марса. Йому потрібна ваша допомога, якщо він має вийти з режиму автопілота і щось зробити за межами того, на що він запрограмований від самого початку. Можна сказати, що наш мозок і справді дуже розумний, продовжує доктор Корб. Однак у мозку є різні відділи, тому все залежить від того, до якого з них ви прислухаєтеся. Смугасте тіло мозку нагадує песика, воно орієнтовано на задоволення та вироблені звички і робить те, до чого його привчили. Лімбічна система нагадує малюка або підлітка і може втратити психічну рівновагу, коли робити щось їй наперекір. А префронтальна кора головного мозку, ПФК, це дорослий у хаті. Інколи дуже приємно дозволити малюкові чи підліткові покомандувати парадом. Це потрібно час від часу робити для збалансованого, щасливого життя. Проте варто навчитися слухати дорослого. ПФК, який підвищуватиме голос і казатиме «Знаєш, мабуть, не варто цього робити». Щоразу, коли вам раптом захочеться випити, сховатися від усіх або з кимось розійтися. Що більше ми чимось займаємося, то більше це кодується в ділянці мозку, відповідальній за формування звичок, додає доктор Корб, а тому це стає легшим. Коли робиш щось нове, мозок відчуває страх і дискомфорт і породжує більше емоцій, каже доктор Корб. І неважливо, що це. Не контактувати зі своїм колишнім, радіти самотньому життю чи не ганятися за емоційно недоступними партнерами. Але можна за допомогою ПФК привчити смугасте тіло робити ліпший вибір. Проте мозок може спробувати повернутися до старих звичок. Звичні нейронні зв'язки – шлях найменшого опору. Тому ми часто раз за разом робимо ту саму помилку на шляху поліпшення себе. Ми до цього повернемося пізніше, коли я повторюватиму ці самі помилки. Мозок можна привчити до нових, здоровіших звичок, так само, як ми дресируємо песика. Це дуже втомлює і вимагає нескінченних повторів. Можливо, доведеться 3000 разів промовити апорт або пі-пі, поки це запам'ятається. Можливо, у вас навіть виникне думка попісяти в садку, щоб продемонструвати вашому цуценяті значення команди пі-пі і де це дійство має відбуватися. Зізнаюся, я була до цього дуже близько. Проте одного разу цей цуцик, ваш мозок, нарешті засвоїть програму. Обіцяю вам. Сподіваюся, це трапиться раніше, ніж вам доведеться вдатися до демонстрації у садку. Чому байдужі до нас подобаються нам більше? Ви такі самі, як і я? Вам теж більше до вподоби байдужі до вас люди? Чудово, чи не так? Не так. Це викликано жахливим психологічним явищем під назвою невпевненість у винагороді. Незліченні дослідження свідчать, коли піддослідні тварини знають, що отримають у винагороду ласощі за кожне натискання на важіль, вони з часом починають втрачати до процесу цікавість. А от коли тварина не може передбачити гарантовану винагороду, у неї з'являється набагато більше мотивації її отримати. Ось тому недоступні, ненадійні люди ваблять нас, як вогонь вабить метелика.
Яка краса, ой, яка краса, повторювати можна без кінця. Ця невпевненість у винагороді вельми неприємна штука. Ми хочемо когось дуже сильно, бо не певні, що отримаємо бажане. Щойно з'являється впевненість у винагороді, як от приходить смс-ка, ми розлягаємося у своїй клітці, заклавши рученьки за голову, як лінивий пацюк у темних окулярах, і без особливого ентузіазму натискаємо на важіль своєю пацючою лапкою. Це ще не все. В одному насправді страшному соціальному дослідженні психологи виявили, що жінок найбільше притягують чоловіки, які не впевнені, що ця жінка їм подобається. Панянки віддають їм перевагу над тими чоловіками, яким однозначно симпатичні, і тими, які їх вважають звичайними. Нам відомо, що непевненість у майбутньому і брак контролю над ним збільшує активність лімбічної системи, каже доктор Корм. Якщо хтось корчить із себе недоторку, то ця вся невпевненість, відповість на мою смс-ку чи ні, змушує ваш організм виділяти більше дофаміну, коли вона справді відповідає, більше ніж у ситуації з надійним партнером. Тобто система винагород у нашому мозку спалахує, як різдвяна ялинка, коли з нами контактує хтось ненадійний і злегка нудьгує щоразу під час контакту з кимось стабільним і передбачуваним. Мозок, припини ці пустощі, через тебе нам подобаються не ті люди. Чим закінчилася залежність від кохання? Жахливі близнюки. Та досить про це. Поговоримо ще про мене. Зараз я поведу вас назад у 2010 рік. Мені щойно виповнилося 30. Алкоголізм і любовна залежність для мене як жахливі близнюки, які підсилюють один одного в тандемі. Коли один починає бешкетувати, другий відразу й собі за ним, і кожен з них ще більше під'южує іншого. Коли я п'ю, то поводжуся зі своїм тілом, як із кулькою, яку кидають на барабан рулетки в казино. Я жбурляю себе на барабан нічного життя Сохо, віддаю в жертву його шаленому кружлянню. Ану, куди мене занесе? Я рвуся до міста, чиї хмарочоси поблискують, як щелепи, і віддаюся на його ласку. Раз по раз я дедалі більше розчаровуюся, що мені й досі не підфортунило, і через це вимагаю щоразу більшого. Чоловіки за здорового глузду хутенько намагаються від мене відкараскатися і надсилають прощальні повідомлення на кшталт: «Ти безперечно чудова, але ненормальна. Хай щастить. П.С. Будь ласка, припини мені телефонувати». Це вже смс-ка. Коли ж я, утримавшись деякий час від своїх вибриків, таки переконую когось зустрічатися зі мною, то незабаром доводжу, що їм пощастило, адже біля них поряд справжня королева драми. Я надсилаю таку кількість повідомлень, між нами все закінчено, що бойфренди вдають, що їх навіть і не отримували, бо знають, мій настрій зміниться за 5 хвилин, щонайбільше за 5 годин. Я тримаю над їхніми головами погрозу розірвати стосунки, мов лезо гільйотини, а насправді мені потрібно лише їхнє запевнення, що мене люблять. Я зраджую майже всіх і ніколи умисно. Зазвичай після п'яних гулянок приходить відчуття величезної провини, яке гризе мене тижнями, місяцями й роками по тому. Проте, коли я п'ю-гуляю, у мене прокидається любовна наркоманка, яка горлає, здирає свою сорочку, щоб привернути до себе увагу. Якщо поряд немає мого бойфренда, я беруся шукати кохання навколо себе і чіпляюся до найближчого симпатичного чоловіка. Потім я переконую себе, що мій бойфренд мене також зраджує. Я кажу собі, що маю право шпигувати за ним, читати повідомлення в його телефоні, аби лише переконатися, що це не так.
Моє лицемірство просто не має меж. Я живу в постійному страху, що він дізнається про мої п'яні зради. Цей щоденний жах повсякчас маячить у мене за спиною. Ніщо не допоможе. Ні те, чи я питиму, чи просто буду шовкова зі своїм хлопцем, щоб хоч так загладити свою провину, чи замітатиму сліди брехнею, чи повторюватиму собі, усі зраджують, просто не розповідають про це. І ніщо не допоможе. Ні те, чи я питиму, чи просто буду шовкова зі своїм хлопцем, щоб хоч так загладити свою провину, чи замітатиму сліди брехнею, чи повторювати собі. Усі зраджують, просто не розповідають про це. Тим часом мої ревнощі змушують мене перевертати догори дригом соціальні мережі, собі на лихо. Я ретельно переглядаю на Фейсбук світлини свого бойфренда, щоб знайти сліди іншої. Ось цей комент від якоїсь Пенні про те, що вчора ввечері було класно. Це про те, що вони переспали? Не інакше. А що це може означати? Не можу повірити, що він із цією Пенні переспав. Я заходжу на профілі всіх підозрілих жінок у його списку, друзів і перевіряю рівень загрози за шкалою від зеленого до червоного. Сиджу там і сама себе піддаю китайським тортурам водою. Крап-крап, клац-клац. Соціальні медіа переповнені інформацією, і це майже зводить мене з розуму. Бездротове харакірі. Я випитую своїх бойфрендів, чи вони справді мене кохають. Чому вони мене кохають? Чи вони точно мене кохають? І чи кохають вони мене більше, ніж своїх колишніх? Я переконана, що їм це дуже приємно. Позаяк моя вар'ятська поведінка відлякує врівноважених чоловіків, я опиняюся в нездорових стосунках із неврівноваженими, а потім залишаюся в цих стосунках ще тривалий час, хоч давно мала б розірвати їх. В одному випадку навіть цілий рік, бо алкоголь виїв мою самооцінку, мов акумуляторна кислота, і я переконана, що нічого ліпшого не заслужила. У цей час я вимикаю за допомогою спиртного всі гальма і роз'язно поводжуся з чоловіками. Алкоголь, чоловіки, пекельне, замкнене коло. У чоловіках я шукаю джерело самооцінки. Серпень 2011 року. Я прокидаюся зі знайомим відчуттям, у роті ніби отара ночувала. Хай йому грець, знову те саме. Почала з романтичного одного келиха вина в парку на заході сонця, а закінчила тим, що видудлила цілу пляшку, а тоді ще. Рейвах у парку бере мене на кпини і тішиться, сміється наді мною. Уранці я обережно беру телефон, як бомбу, що не вибухнула. Хоч подивитися, чи не надсилала я вчора ввечері якихось безглуздих повідомлень. Одне моєму колишньому Деніелу. Я не можу не думати про тебе, про те, що могло б бути далі. Розпачливий стогін, і телефон летить через усю кімнату. Йому пощастило, м'яка посадка. Розбита стою під душем, сподіваючись на тугі струмені води, змиють тугі обручі, які стискають мені голову. Чому я це надіслала? Я навіть не знаю, чи справді щось таке відчуваю. Істина у вині. Цілковита дурня. Драма у вині. Так було б точніше. Я про нього майже не думаю, хіба що коли п'ю. Знову беру до рук телефон. Деніел відповів: «Привіт, радий тебе чути. Було б чудово зустрітися по-дружньому. Ти завжди мені була небайдужою, однак у мене недавно були заручені». Хоча я насправді і не хочу знову з ним зустрічатися, почуваюся так, ніби мені знову зненацька влупили під дих. А де мій подарований на заручений перстень? Чому я не заручена? Я заслуговую на те, щоб бути зарученою. Я цілу годину перебуваю в журбі і печалі, а потім беруся за єдине відоме мені лікування. Інший чоловік. Я надсилаю смс-ку хлопцеві, з яким двічі ходила на побачення. Він не надто мені подобається, але знаю, що він не проти зі мною зустрічатися. Ми добряче напиваємося. Увесь вечір він говорить про наше спільне майбутнє, що я переїду жити до нього, що він навчить мене керувати авто,
що я зможу оформити страховий поліс на його автомобіль. Я сумніваюся, що взагалі хочу зустрічатися з ним у четверте. Проте однаково сплю з ним, щоб забути про свою самотність. Це спроба підзарядити свою самооцінку. Не можу сказати, щоб мені це дуже подобалось, просто автоматично роблю це, як хвора на булімію, людина, яка механічно запихається п'ятим тістечком, забувши про будь-яку насолоду від їжі. Чи стає мені від цього легше? Ні. Проте я відчуваю себе бажаною. Мені здається, що я постійно намагаюся досягнути бажаного статусу, як діаметральна протилежність негіднику з вестерна. Мій варіант історії про Сіда та Ненсі. Березень 2012 року. Моє особисте життя дуже нагадує стосунки Сіда і Ненсі, Емі та Блейка, Бонні та Клайда. Ми напарники у злочинах і погано впливаємо один на одного. Знайомтеся, Ральф. Я його обожнюю, вважаю нереально крутим, і ми просто одержимі одне одним. Перші кілька місяців минають як у дурмані. Ми під'южуємо одне одного, наші безсонні ночі – це алкоголь, цигарки та секс. А вранці ми йдемо годувати качок у парку, все ще п'яні в дим, і регочемо, мов божевільні. А бігуни оминають нас 10-ю дорогою від гріха якнайдалі. Ми кажемо одне одному: «Де ти була раніше? Ти моя друга половинка, і не можу уявити, як це жити без тебе». Ми так одурманені, що через півроку починаємо жити разом. У ліжку я сплю не одна, та все ж такою самотньою я ще ніколи не була. Вересень 2012 року. Не знаю, як ми дійшли до такого життя, від постійного цілування-милування до щоденних сварок. Я сиджу в кімнаті квартири на верхньому поверсі, яку ми з Ральфом винаймаємо. Кімната розташована в невеличкій вежі аварійного будинку. Ми стоїмо біля вікна. Я затягуюся цигаркою і безцільно споглядаю людей на вулиці. Чому вони всі нормальні, а я мов божевільна? Таке відчуття, що я чекаю, аби мене рятували. Але оточення так не вважає. «Ну що тобі ще від мене треба?» – лютував Ральф учора ввечері, здіймаючи у відчаї руки до неба. Насправді він має рацію. Я сказав тобі, що кохаю тебе. Я сказав тобі, що ми можемо навіть одружитися, якщо ти хочеш. Хоча мені особисто той шлюб так треба, як рибі парасолька. Однак тобі все мало. Він має рацію. Мені справді мало, я не знаю, чого саме. Однак навіть після того, як ми стали жити разом, мені хочеться чогось більшого. І навіть зараз, коли мені пообіцяли спільне майбутнє, я хочу більшого. Мені завжди мало. Це точнісінько так само, як і з алкоголем. Щоразу, осушивши одну пляшку, я тягнуся за новою. Я не знаю, що це. Ознака залежності, ота сліпуча неонова вивіска в мозку, яка блимає, іскриться і вимагає більшого. І віддаляється щоразу, коли хоч трішки до неї наблизишся, до якої завжди намагаєшся дотягнутися, але це ніколи не вдається. Це ціль, яка постійно віддаляється. Обітована земля – вдоволення, де ми нарешті отримаємо всього вдосталь. Як це вдосталь? Я повелася на думку, що життя в парі – це ліки проти самотності, але такою самотньою я ще ніколи не була. Я віддалилася від друзів і родини, бо не можу розповісти їм правду про те, що відбувається з Ральфом. Коли я ненароком проговорилася, вони порадили мені порвати з ним. Якось я розповіла подрузі, що у Ральфа з'явилася нова фішка. Кет нічого не знає. Він вискакував з нею, як Пилип з конопель, на вечірках з друзями, коли я демонструвала деякі пробіли в ерудиції. «Ой, дорогенька моя», – сказала подруга, – «тікай від нього якнайдалі». Та я не втікаю, життя без нього немислиме. Через психологічні маніпуляції я п'ю по-чорному. Жовтень 2012 року. Сьогодні у нас з Ральфом перша річниця нашого спільного життя.
а я на 30-річчі його колишньої дівчини, тієї, до якої він ще й досі не байдужий. Він повідомив мені про це на нашому другому побаченні. Це ще до наших близьких стосунків. Що я тут роблю? Він сказав мені, якщо я не піду з ним, то він піде сам. Тож у мене був вибір – або святкувати нашу першу річницю на самоті, або йти з ним на день народження до його колишньої. Для моральної підтримки я взяла із собою 2 подруг, і вони обидві шоковані. «Кет, це жахливо, нам треба йти звідси», інша додає. Ми ніби підглядаємо за їхнім побаченням. Так воно і є, він відверто фліртує. Зрештою обурені поведінкою Ральфа, вони таки йдуть і радять мені також забиратися. Однак я залишаюся, чекаю, коли Ральф повернеться до мене, щоб разом піти додому. Газлайтинг – термін, що походить від назви п'єси 1930-х років. У ній показано, як чоловік постійно щось шукає на горищі, через що газове освітлення в інших кімнатах будинку трохи тьмяніє. Коли дружина помічає, що світло не таке яскраве, він списує все на її уяву. Він маніпуляціями змушує її повірити, що це в неї нерви розгулялися, а він тут ні до чого. Термін «газлайтинг» у психології вживають на позначення тих, хто кричить «це все не я, це ти», коли насправді все навпаки. Я протестую і кажу, що це зовсім неправильно – проводити нашу річницю на дні народження його колишньої, а Ральф заперечує мені, що я вигадую казна що. Що це, ознака цивілізованості? Нормально. Коли після розриву стосунків люди залишаються друзями. Що я психопатка? Бо не хотіла йти на вечірку і не хотіла пускати його? Що нічого дивного в тому, що він і досі до неї не байдужий, коли я така. Спочатку моїм друзям і рідним Ральф дуже подобався. Дотепний, розумний, веселий, він і досі такий. Але ще він час від часу буває жорстоким і егоїстичним. Мій добрий відчим, який не здатний нікого ненавидіти, за кілька місяців уже не міг Ральфа на дух зносити. Чому? Ось вам картинка. Я в лікарні чекаю на операцію. Ральф теж тут. Лікарі раптом вирішують вести мене на нижній поверх, оперувати. Я налякана й плачу, що це має бути друга з 2 серйозних операцій на руці. Довга історія. Але Ральф не хоче на мене чекати. Це забере щонайбільше годину, каже лікар, здивовано дивлячись на Ральфа. Я домовився про зустріч із братом, відповідає той і забирається геть. Згодом він вибачається, і я не хочу на цьому зациклюватися, але мій відчим так йому і не пробачив. А його родина – нестерпні сноби, які відкрито мене не сприймають. Я сміялася разом із ними, коли вони називали людей, які не вчилися у приватній школі, нетямущими. Адже весело. А потім я зрозуміла, що вони говорять серйозно, вони справді вважають, що випускники приватних шкіл стоять вище за тих, хто навчався в безкоштовних закладах освіти. Я не вписуюся в їхнє коло, і вони роблять усе, щоб я це відчула. А потім я й сама не подаруночок. Зустрічатися зі мною, без сумніву, справжній жах. Я страшенно не впевнена в собі. Люблю мелодраматичні ефекти, а коли п'яна, обсипаю Ральфа образами. Ральф – це пілотний пальник, а наші стосунки – газ. І разом вони розпалюють мою алкозалежність. Я починаю пити по 5-6 вечорів на тиждень. Я вже навіть не намагаюся якось обмежити вживання алкоголю. Трясти мене починає вже зранку, і я п'ю, аби мене трохи попустило. Одного вечора Ральф застав мене просто на порозі. Я лежала, мов мішок картоплі, непритомна. Загубила ключі від нашого помешкання. Я ще не знаю, що світло в нашому спільному помешканні стане на наступні півроку ще тьмянішим. 3 колишні дівчини. Лютий 2013 року. Я сиджу вдома, сама, а Ральф і його сім'я вибралися на затишний обід у ресторані недалеко від нашого будинку з його колишньою дівчиною. Не з колишньою номер 1,
тією, на чий день народження ми ходили та з якою він зараз регулярно зустрічається, а з колишньою номер 2, також відомою як колишня дівчина, яка вчилася в приватній школі, про воз'єднання з якою його родина просто мріє. Та колишня, яку його сім'я запрошує на обіди щонеділі, на дні народження, як дуже недвозначний натяк на те, що мені пора вшиватися, а їй повернутися до Ральфа. Спершу Ральф бойкотував ці сімейні зустрічі з колишньою, але зараз він перестав опиратися. Каже мені, що не варто чекати, що його сім'я полюбить мене отак одразу, і що мені потрібно заслужити право бути прийнятою до їхнього кола. А кілька тижнів тому Ральф почав знову зустрічатися ще й з колишньою номер 3. Він навіть не вважав за потрібне запитати мене, чи я не проти цього. А в мене забракло духу вказати йому на цю неуважність. У мене з'явилася манія назбирати якомога більше відомостей про цих суперниць, цих 3 колишніх, неначе я оцінювала суперника-боксера, переглядаючи відео, щоб побачити його аперкоти та хуки лівою. Я стежу за ними в соціальних мережах, намагаючись зрозуміти, у чому я можу бути ліпшою, як утримати його біля себе, як урятувати нас, як ухилитися від нокауту. У мене таке відчуття, ніби Ральф їздить навідувати всі свої колишні любові, як герой Джона К'юсака у фільмі «Фанатик». Проте, на відміну від К'юсака, Ральф має дівчину. І я сиджу поряд з ним у машині, і під час відвідин кожної нової колишньої мене дедалі більше накриває параноя. Коли він спить і перина ходить ходуном від храпіння, я тихесенько по-котячому крадуся і беру його телефон і читаю повідомлення. Майже щоночі я знаходжу щось, чого не хотіла б знати. А коли я не знаходжу цього, я відчуваю мало не розчарування. Усе відбувається так, ніби я взяла лезо і почала робити крихітні надрізи на стегні. Смерть від 1000 смс-ок. Я залишаю темний дім. Травень 2013 року. Я починаю потрохи тверезіти. 3, 5, 7 днів без випивки. І нарешті ясно бачу і Ральфа, і наші ненормальні стосунки. Мені стає зрозуміло, що потрібно давати драпака якнаймога швидше, доки газове світло не потьмяніє зовсім, а наше спільне помешкання не порине в непроглядну пітьму. Остання крапля була крихітною, усього 2 короткі слова. Це трапилося того вечора, коли я прибирала все помешкання перед щоквартальною перевіркою і готувала обід. Попросивши Ральфа винести сміття, почула: «Пішла ти», – відповів він недбало. «Перепрошую». «Та пішла ти, сама винось, я весь день працював». «Я теж, але це, схоже, не має значення». Хоч як це іронічно, адже сама тверезість додала мені сміливості покінчити з цим. Я випиваю, щоб набратися хоробрості, та справді так і зробити. На вихідні він їде відпочивати, тож я заправляюся вином і пишу смс-ку, в якій оголошую про розрив стосунків. Саме так, смс-ку. Ось така доросла поведінка. Я також розсилаю повідомлення спільним друзям про кінець стосунків і розфренджую його сім'ю на Фейсбук. Дріб'язковий, але, мабуть, дієвий спосіб попалити за собою мости. Тепер я знаю, що не передумаю. І я не передумала. Я переїжджаю назад до батьків, щоб назавжди зав'язати з алкоголем і зрозуміти, коли і як я притворилася на людину, яка мириться з такими нелюдськими психологічними маніпуляціями. Після розриву, серпень 2013 року. Мене найбільше дивує те, що після розриву нічого не відбувається. Жодних катастрофічних наслідків. Зеро. Я думала, що не можу жити без Ральфа. Та щойно наші шляхи розійшлися, я навіть на секунду не пошкодувала за ним. Я відчуваю лише полегшення від того, що більше не зв'язана ні з ним, ні з його родиною. Через кілька місяців після розриву я починаю антиалкогольну терапію.
Терапевт багато розпитує мене про Ральфа, що мені видається дивним. Проте історій у мене і на воза не забереш, тож я ними й ділюся. Я розповідаю, як одного разу Ральф, виходячи з дому, гукнув: «Сподіваюся, ти не знайдеш віскі?» При цьому він чудово знав, що я була алкозалежна і намагалася в той час не пити. Тоді я 2 години перевертала догори дригом наше помешкання, в якому ніколи не було спиртного. «Де воно?» Посилаю йому повідомлення. Я просто пожартував», – відповів він, гучно сміючись. А тоді ще було так. А іншого разу було ось так. А я не можу зупинитися. Власне, мені від цього стає ліпше, адже ніколи раніше я нікому не розповідала всіх перипетій наших стосунків. Обличчя терапевта кам'яніє. Під кінець сеансу лікування він каже: «Отже, на вашій карточці я зроблю позначку в графі «Домашнє насильство». Він показує мені графу, і я ставлю там галочку «Я приголомшена». Але він жодного разу мене не вдарив. Терапевт каже, що домашнє насильство часто буває суто психологічним і що я, безперечно, зазнала його. А я навіть і не здогадувалась. Я вибираю себе, а не стосунки. Квітень 2014 року. Усього через кілька місяців після розриву з Ральфом я вже маю інші серйозні стосунки. Його звати Джейкоб. Чому? Любовна залежність. Почуття спалахують як порох, за 2 тижні я майже кожну ніч провожу з ним. А за місяць я вже у відпустці разом з його сім'єю. Стосунки чудові. Минуло півроку, а в останні кілька тижнів він поводиться дивно, зникає десь цілими днями, сердиться, принижує мене. Я сказала, що нам потрібно взяти паузу на 2 тижні, щоб він розібрався у своїх почуттях. І ось сьогодні ввечері ми розмовляємо телефоном після цієї паузи. Він каже, що не певен, не знає, що саме він відчуває, і щоб я приїхала на вихідні, і тоді ми визначимося. У мені щось перевертається. Я не та людина, яка й далі терпітиме ці вибрики. Знаєш що? Просто облишмо це, з мене досить, кажу я. І ось так просто все закінчено. Я знаю, що це правильний крок, і вперше в житті я нарешті обрала себе, а не збереження стосунків. Та однаково мене це вбиває. Власне, насправді вбиває мене не Джейкоб чи туга за ним, а я сама. Тому що все ще вважаю, що коли одна, я невдаха, нічого не варта, нікому не потрібна. Мені все ще здається, що кінець стосунків свідчить про мою неспроможність як особистості, як жінки. Я не досягла своєї основної цілі – запопасти собі чоловіка. Наступні кілька днів я нервова й сердита на своїх домашніх. Аж доки мамі нарешті не вдається пробитися крізь колючі дроти і міцно пригорнути мене на канапі. Ці обійми розтоплюють мене. Здригаючись від ридань, я кажу, що зі мною щось не так, ніхто мене ніколи не покохає, і я завжди буду самотньою. Мене буквально вибило відчуття, яке я можу назвати хіба що колективним горем. Моє серце схоже на дерево, на якому вишкрябували таку кількість ініціалів, що на пошматованій корі живого місця не лишається. Здається, жодної літери вже ніде вирізати. На вихідні я скасовую свій день народження з 8 найкращими друзями в ресторані з настільним тенісом. Усе через цей розрив. Мама з відчимом умовили мене поїхати пообідати з ними. Коли від ресторану до нашого столу принесли тістечко зі свічкою, я мало не розридалася. Я знаю, що так не можна, щось потрібно змінювати, і я підозрюю, що щось – це я. Я не можу й далі кидати своє щастя на вітер, сподіваючись, що його підхопить якийсь чоловік. Я не можу й далі дозволити, щоб якийсь розрив стосунків довів мене до божевілля. Я більше не можу шукати в чоловіках джерело власної самооцінки. Відчуття таке, ніби весь мій внутрішній всесвіт розпадається на шматки, неначе мене вкинули в прірву космічного хаосу.
А насправді всередині мене народжується нова зоря. Я перебудовуюся на атомарному рівні. Я вирішую не просто порвати з Джейкобом, а порвати з усіма чоловіками, розірвати всі стосунки і бути одною, скільки захочеться. Якщо ви не можете вирватися з кошмару, ваша мотивація прокинутися буде, мабуть, сильніша, ніж у людини, яка просто бачить звичайний сон. Екхарт Толе. Сила моменту тепер. Де шукати здоровий глузд самотності? Я беру перерву на рік в особистому житті. І ось що трапилося. Коли я припинила пиячити, я змінилася в сексуальному плані, стала набагато серйознішою та стриманішою. Я перейшла від швидкості до неквапливості, від погоні за чоловіками до цнотливості. І це все абсолютно без жодних зусиль. Так само за виграшки я припинила шпигувати та зраджувати, адже нишпорила в телефонах і наставляла бойфрендам роги тоді, коли була п'яна в дим. Тож це було чудове відчуття зрозуміти, що я не маніакально підозріла й брехлива секс-хижачка, проте моя справжня любовна залежність – корінь усього зла, нікуди не поділася. Моя звичка тягнутися до чоловіка, щоб відчути себе цілісною особистістю, залишалася зі мною ще дуже тривалий час після того, як я припинила тягнутися до пляшки, аби відчути себе ліпше. Я починаю усвідомлювати, що налити келих вина і клацнути на іконку сайту побачень одне й те саме. Це неспокій, емоційна порожнеча, яку ми намагаємося заповнити чимось або кимось іншим. Крім того, я дізналася, що це неймовірно поширений стан. Саме тому Голі та Лора з Pod Comes to Home називають зцілення від любовної залежності другою тверезістю. Саме тому люди часто описують боротьбу із залежністю як комп'ютерну гру, в якій не встигнеш прибити одного монстра, як вже виліз інший і дражниться. Саме тому люди часто припиняють вживати кокаїн і виявляють у себе залежність від цукру або відмовляються від інтернет-шопінгу і починають програвати купу грошей через застосунок для азартних ігор. Я збираю інструменти. Отже, я любовна наркоманка. Прикольно. Однак у певному розумінні це добра новина, тому що це означає, у моєму арсеналі вже є зброя для боротьби з цією напастю. Я вже знаю, як впоратися з потягом до випивки і як стриматися, коли пальці так і сверблять надіслати повідомлення якому-небудь негіднику з мого минулого. Я не раз використовую стратегію «кидай телефон і котися звідси». Уже знаю, що такі мої думки не мають справджуватися і розумію, ідея шпигувати за своїм колишнім в інтернеті не має втілюватися в життя. Я можу пропускати крізь себе відчуття поразки, невдачі і небажаності, які прилипли до мого самотнього статусу, але вірити їм. Я знаю, як спростувати те, що я собі кажу. Потрібно випити, щоб було весело, або ніхто не захоче зі мною одружитися. За допомогою питання «це справді так?» А тоді змудрувати історію ближче до дійсності. Я це можу. Нарис, який підказав ідею взяти паузу на рік. Я розповідаю своїй подрузі Кейт про рішення ні з ким не зустрічатися, і вона присилає мені нарис Елізабет Гілберт під назвою «Навчіться самотності». У ньому перукарка розповідає Елізабет, як вона щойно спекалася якогось бовдура і хоче знайти собі щось ліпше. Елізабет змушує її дати обіцянку, що півроку вона навіть не поцілується з іншим чоловіком. «Друзі», – пише Елізабет, – «рано чи пізно нам усім доведеться навчитися з'являтися на вечірці чи в ресторані самим.
інакше нам кортітиме приходити туди аби з ким. Чи ще гірше йти додому аби з ким. Нам потрібно навчитися зносити своє власне товариство і тримати голову високо. А колись, коли пройде досить часу в самотності, ми навіть, можливо, навчимося отримувати від цього задоволення. Я відчуваю якесь незрозуміле натхнення, таке, що в моїй голові починає формуватися план. Трясця, мені треба на рік відмовитися від будь-яких зустрічей. Цілий рік навіть за руку ні з яким чоловіком не триматися. Я розповідаю про це мамі. «Для чого це тобі? На що таке взагалі робити?» – запитує вона, явно занепокоєна. Вона відмахується від кожної моєї відповіді, як від набридлої мухи, і знову повторює: «Навіщо?» Мама проти. Тут я збагнула, що моя мама теж любовна наркоманка. Вона ніколи не була сама довше, ніж рік. За всі 38 років мого життя. Це пояснює, чому колись мені довелося заборонити їй записувати, чи дається ще знати ім'я Рек. Тому вона робила це кожний божий день. Колись я зустрічалася з хлопцем, у прізвищі якого був склад «Судж», тому вона почала називати його «Суджений», не звертаючи уваги на мої протести. Тож зрозуміло, чому одного разу у нас відбулась ось така розмова про ще одного бойфренда. «Мама, тепер ти зможеш ліпше працювати, бо ти щасливіша зараз, адже в тебе тепер Джоел?» Я: «А яким боком Джоел до моєї здатності працювати?» Мама: «Ну, щасливіші люди мають кращу мотивацію». Я не стала щасливішою після того, як познайомилася з Джоелом. Тут усе так само, як було й до нього. Мама: «Ні, ти таки щасливіша, точно. Я твоя мати, тож слухай мене. У тебе більше енергії». Я здаюся. Колись ми з братом жартували, що треба знайти стереотипно найбільш непідхожого чоловіка, якогось сатаніста в шкіряних стрінгах, і познайомити його з мамою, представивши моїм хлопцем. Подивимося тоді, як вона знайде виправдання, щоб визнати його милим. Він же такий альтернативний, сміливий у виборі стилю. Вона б точно знайшла спосіб погодитися на нього. Проте, як пише Емі Шумер у «Дівчині з татуюванням на попереку», матері – це люди, а не янголи небесні, чи позбавлені хиб комп'ютерні боти. Бог свідок, я сама мушу подолати наслідки промивання своїх мізків. А втім, друзі, всі поголовно в захваті від моєї ідеї відкласти особисте життя на рік. Ніхто з них не вважає її невдалою. Багато хто навіть сплескує руками і каже щось на кшталт: «Давно вже пора тобі хоч трохи побути собою». Тож, я починаю рік без побачень і роблю це з настійним бажанням прочитати все про любовну залежність, про те, чому в стосунках ми втрачаємо здоровий глузд, чому ми шкодимо собі в мережах, і про те, як полюбити життя не в парі. Ось що я знаю: якщо у вас із чимось проблеми, чи то самотній статус, чи розлади харчування, неспівмірні з доходами видатки на закупи, запої чи депресія, вивчайте про це все, що тільки зможете. Знання – сила. Читання допомогло мені подолати алкоголізм, і завдячуючи йому, я навчилася бути щасливою без пари. Коли ви про щось дізнаєтесь і навчитесь нових способів думати про це, ви буквально змінюєте свій мозок і прокладаєте в ньому нові нейронні зв'язки, точнісінько так само, як при вивченні нової мови. У наступних кількох розділах я поділюся з вами всіма корисними знаннями, набутими під час моєї творчої відпустки завдовжки в рік. Рух самотніх – подія глобального масштабу. Революція самотності відбувається не лише на британських теренах.
У всьому світі ще ніколи не було так багато одиноких людей, як зараз. На всій нашій прекрасній планеті кількість людей, які проживають самі, різко стрибнула аж до 80% з 1990-х років. У США 45% усіх дорослих американців зараз не мають пари. Американські ювелирні компанії представляють на ринку обручки з діамантами на праву руку для незаміжніх жінок, які цінують свою незалежність і хочуть продемонструвати це за допомогою персня. І якщо вже ми заговорили про обручки, то я дізналася, що незаміжні виборчині зіграли таку важливу роль в обранні Обами президентом, що їх прозвали виборцями Бейсони, і назвав їх так ніхто інших, як Fox News. Потужне досягнення з боку неодруженого електорату, чи не так? На Мангеттені майже в половині всіх домогосподарств мешкають неодружені, але така сама тенденція спостерігається і у містах, де вона не так очікувана, як от у Кливленді, Сієтлі та Денвері. Це велика зміна, зауважив соціолог Ерік Лайненберг, автор книжки «У сольному виконанню» у своїй TED-лекції «Життя без пари». І вона помітніша в заможних суспільствах. Найзабезпеченіші люди на землі використовують свої ресурси на те, щоб розходитися і жити нарізно. А ось якщо ви мешкаєте в бідному районі чи в бідній країні, практично неможливо жити одному. В США почався масовий рух неодружених, які прозвали себе нестандартними одинаками, що має означати люди, які вважають за ліпше бути самотніми, ніж створювати сім'ю. Засновниця Саша Кейген пише: «Коли ви такий самий нестандартний одинак, як і я, ви знаєте, що бути без пари – це не хвороба. Коли ви одні, це не означає, що життя не склалося. Проте факт залишається фактом. В Америці пари мають вигідніше становище». Колишня професорка психології Бела Де Пауло регулярно вказує на особливий статус одружених у США і говорить про те, що в країні є понад 1000 законів, які надають переваги і захищають лише людей у законному шлюбі. Ще 2006 року вона дала цьому упередженню назву «синглізм». У Швеції в 60% домогосподарств мешкають люди без пари. В одному місті є район, де десятки неодружених віком від 40 років живуть у багатоквартирному вулику, кожен у своєму помешканні. Цьому житловому комплексу належать 400 квадратних метрів спільного простору, де мешканці разом їдять, відпочивають і спілкуються на терасі, розташованій на даху. Просто мрія. Я дізналася, що в Китаї темпи одруження знижуються з такою швидкістю. У 2016 році вони знизилися приблизно на 7%, що уряд влаштовує вечори знайомств і пропонує субсидії на весілля. Побоюючись різкого скорочення чисельності населення, народжуваність за минулий рік знизилася на 630 тисяч. Через це виник шанхайський шлюбний ринок – щотижневе збіговисько батьків, які рекламують основні шлюбні дані своїх дорослих дітей – зріст, дохід, знак зодіаку за китайським календарем, наввипередки нахвалюючи їх іншим батькам. Часто вони роблять це без відома або дозволу своїх чад. Якщо не боїтеся, погугліть Шанхай Marriage Market. А ще в Китаї є День неодружених – 11-й день 11-го місяця, тому що одиниця означає одиноку людину. Одинаки ходять на закупи і тратять буквально мільярди на подарунки для себе коханих. Ось як.
цього визначного дня 2015 року Topshop зафіксував підвищення прибутків порівняно з попереднім роком на 900%. Проте серед мінусів те, що в Китаї незаміжніх жінок під 30 років називають шенну, тобто жінки-перебірки. Заради справедливості зауважимо, що неодружених чоловіків інколи теж називають чоловіки-перебірки, але ж шеннан. Але зазвичай на них кажуть гувон-гунь, тобто голі гілки, натякаючи на відсутність нащадків на родинному дереві. А в нас у Британії є День неодружених. А як же 11 березня? Утім, цього дня нічогісінько не відбувається. Здається, що ще був чи є якийсь загальнодержавний тиждень неодружених у серпні, який, схоже, ми тихенько зник по-англійськи, не попрощавшись. Ми, британці, якось зовсім не вміємо пишатися своїм самотнім статусом. Однак прізвиська на кшталт перебірок чи гола гілка – ніщо проти того, що відбувається у Німеччині. Неодружених 25-річних жінок називають старими коробками, а приятелі заради сміху споруджують під їхніми дверима барикади з порожніх коробок. Звичай вимагає від чоловіка, який досяг 30-річного віку і досі не оженився, замітати сходи в мерії свого міста. До того ж його силою вбирають у сукенку зі шклярками і женуть на цю роботу, коли годинник виб'є північ під кпини перехожих, а жінок змушують полірувати ганчірками клямки на дверях мерії. У Данії 25-річних неодружених прив'язують до чого-небудь і обсипають корицею. Коли їм виповнилося 30, замість кориці використовують перець. Такий шеймінг. Явище щонайменше екстравагантне. У Японії становище неодружених приблизно таке саме в тому розумінні, що рівень народжуваності 2016 року опустився, не досягнувши мільйона, і став найнижчим з 19 століття. І це попри те, що 2014 року прем'єр-міністр Японії виділив на вирішення цієї проблеми 20 мільйонів фунтів, профінансувавши служби знайомств, щоб вкласти громадян у ліжко. Попри всі його старання, в Японії 60% чоловіків у віці від 20 до 30 з гаком називають себе травоїдними. Термін на позначення тих, хто зовсім не має інтересу до сексу чи стосунків. Південна Корея потерпає від схожої кризи. У цій країні загальний коефіцієнт шлюбності, кілька шлюбів на 1000 осіб наявного населення, упав з 295 у 1970 році до 5,5 у 2016 році. Молодих людей, які не хочуть ні з ким зустрічатися, називають поколінням сампо. Сампо корейською – це злиття кількох слів, що означає відмова від 3 речей, тобто залицяння, одруження та народження дітей. Усі ці 3 речі є ознаками успішного переходу до дорослості. У півднекорейських університетах тепер запровадили курси «Шлюб і сім'я», на яких від студентів вимагається зустрічатися з 3 однокурсниками по місяцю з кожним. Невідомо, чи мають вони право вибирати особу, з якою ходитимуть на побачення 4 тижні. Проте чому з усього цього роблять таку глобальну кризу? Як я розумію, у світі і так забагато людей, хіба ні? Тож, звісно, добре, коли народжуватиметься менше дітей. Імовірно, через це й нерухомість падатиме в ціні, тож купівля житла перестане відчуватися як придбання палацю із щирого золота. Ваша друга половина.
Я дізналася, що поняття «друга половина» походить з давньогрецької міфології. Кожен із нас завжди шукає половинку, яка йому пасує, казав Платон. У сиву давнину існували не лише чоловіки і жінки, а й кулясті подвійні істоти з двома обличчями і цілим набором ніг, як шпиці в колесі. Вони мали страшну владу, міць та амбіції, такі великі, що навіть замахнулися на богів. На покару за це Зевс розділив їх навпіл, щоб позбавити сили. І відтоді ці половинки проводять решту свого часу на землі, шукаючи одна одну. І тому, коли людина зустрічає свою половинку, казав Платон, відбувається щось дивовижне. Їх обоє охоплює кохання, відчуття незалежності одне одному і пожадання. І вони вже ні на мить не бажають розлучатися. От воно як! Однак мушу сказати, що я не вірю, що колись існували ці страшні кулясті істоти, так само, як не вірю, що на землі колись жили кентаври, гарпії або циклопи. Я також переконана, що тварин не створено з глини. Пандора не була власницею скрині, повної всіляких людських лик, а афіняни не жертвували щороку по 14 хлопців і дівчат Мінотаврові, що жив у лабіринті. Гадаю, усі ці балачки про другу половинку можна записати до бурхливої уяви, а можливо, Платон просто обкурився якоюсь стародавньою психоделічною наркотою. Чому серед нас так багато людей без пари? Випадково я натрапила на кілька захопливих теорій щодо того, чому нині серед нас так багато людей без пари. І це завдяки книжці «Сучасна любов» Азіза Ансарі в співавторстві з Еріком Клайненбергом, яка стала чудовим дослідженням сучасного ландшафту романтичних знайомств. По-перше, ми хочемо знайти свою другу половинку і одружитися з нею. Тим часом, як наші попередники охоче погоджувалися на шлюб із більш-менш підходящим партнером. Ще в 1960-ті роки 76% американок і 35% американців були готові одружитися з кимось, кого не кохали. Жах, чи не так? Але до 1980-х лише 9% американок і 14% американців погодилися б на шлюб з людиною, яку не кохають. Неймовірне зрушення. Проте це зрештою ускладнює пошук людини, з якою ми хочемо одружитися. У 2013 році в TED-лекції з назвою «The Secret to Deceive in Long-Term Radials» «Таємниця бажання у тривалих стосунках» психотерапевт Естер Перел проаналізувала, як наші очікування зросли до небачених висот. Ми хочемо не лише супутника на все життя, який подарує нам дітей, соціальний статус і своє товариство. Я хочу ще на додачу, щоб ти був моїм найліпшим другом, якому можна всьому довіряти, та ще й пристрасним коханцем, і щоб ми жили вдвічі довше, говорить Перел. Тож ми приходимо до однієї людини і практично просимо в неї те, що колись можна було отримати хіба що від цілого села. Дай мені комфорт, дай мені рух, дай мені новизну, дай мені щось знайоме, дай мені передбачуваність, здивуй мене. Вимоги ого-го, чи не так? А втім, ми цього хочемо. І ще, будь ласка, щоб це з'явилося в нашому житті саме у правильному віці. Не занадто рано і не занадто пізно. Дякую, Джине. Паралізовані багатством вибору. Я також дізналася парадоксальну річ: від надто багатого вибору нас паралізує. Ми стаємо невдоволені і набагато рідше здатні щось взагалі вибирати. З цієї причини супермаркети не відкладають на полицю надто широкий асортимент продуктів. Доведено, що нас це спантеличує. Ми розгублюємося і не можемо зробити закупи. Ми радше втечемо з крамниці з порожніми руками. Це підтверджують численні дослідження, але в сучасній любові наведено чи найпереконливіше з них.
під час дослідження покупців розділили на дві групи. Одні пропонували 6 різних сортів джему, а другі – 24. Покупці, яким пропонували 24 сорти, частіше зупинялися для дегустації, але купували в 10 разів менше, ніж ті, які мали вибір із 6 сортів. А тепер перенесіть це на сучасний світ знайомств. У Лондоні чи будь-якому іншому великому місті, здається, неможливо проглянути весь вибір на Тайндер до кінця. Таке враження, що ти потрапив на якийсь ярмарок з декораціями від Тіма Бертона. І мусиш вибрати всього один подарунок із 3 мільйонів. Схоже на мрію. Але насправді це пекельна антиутопія. Ми блукаємо між рядами і перебираємо всі подарунки, аналізуючи форму, вагу, потенційну цінність, але так і не можемо, власне, вибрати хоча б один. Бути без пари – найсучасніший привілей. Однак найважливішим є те, що ми можемо дозволити собі бути не в парі. Цей вибір цілком відкрився нещодавно, особливо для жінок. 100 років тому на незаміжніх жінок чекали переслідування, зневага, існування без сексу та дуже велика реальність голодної смерті. А от чоловіки завжди мали змогу заробляти, купувати будинки або подорожувати попри сімейний стан. І хоча багато чоловіків, без сумніву, відчували тиск оточення, яке вимагало від них одружитися або потрапляли на язики, якщо не вступали в шлюб, вони все ще мали вибір. І з жінками все було інакше. Лише багатійки могли дозволити собі розкіш необов'язкового одруження. До жінок ставилися як до машин з виробництва немовлят і очікували, що вони народжуватимуть аж по 8 дітей. Якщо до 23 років вас ще не взяли заміж, то вас прозвали старою панною. Тим часом, по інший бік Атлантики, у США, якщо ви досягли поважного віку, о жах, 26 років, і все ще не заручені, вас називали морська лисиця, колючий скат з гострими шипами на спині та хвості. Тож це не комплімент. Більшість жінок, яких судили в Сейлемському процесі відьом, були або незаміжні, або вдови. У 1960-ті роки на вечірках заміжнім жінкам вручали букетики квітів на корсаж, а незаміжнім – лимони. У 19 столітті було ще гірше. У 1817 році Джейн Остін написала в листі подрузі про те, що для багатьох жінок шлюб – це просто стратегія виживання. Незаміжні жінки мають жахливу схильність до бідності, що дає дуже сильний аргумент на користь шлюбу. Багато хто вважає, що спосіб, у який Джейн Остін заробляла гроші та надбані нею великі статки, вона ніколи не продавала права на свої книжки видавництвам і завжди видавала їх сама, стали причиною того, що вона так і не вийшла заміж. Бачте, вона мала вибір, точнісінько так, як ми сьогодні, і вона вирішила не одружуватися. Серед її інших видатних незаміжних сучасниць Емілі Дікінсон, Флоренс Найтінгел та Емілі Бронте. Зазирнувши ще далі в минуле, я дізналася, що вислів «стара панна» раніше був зовсім нейтральним. Про це написано в Оксфордському словнику англійської мови. Спочатку цей вислів мав буквальне значення. Англійське «пряха» – жінка, яка заробляє на життя виготовленням пряжі. Згодом через те, що пряхами часто були неодружені жінки, це слово стало синонімом до незаміжня – «стара панна». У 17 столітті в офіційних документах мені б довелося називати себе Кетрін Грей із Лондона «стара панна», і лише набагато пізніше це слово набуло образливого значення. Утім, «стара панна» не єдиний термін, яким гнобили незаміжніх жінок. 2 мільйони жінок отримали визначення «зайві жінки».
після Другої світової війни, в якій загинуло так багато чоловіків. А ще є катрінетки – французьке слівце на позначення 25-річних жінок, які не встигли вийти заміж до Дня Святої Катерини, в рік, коли їм виповнилося 25. Для катрінеток проводили спеціальну церемонію, на якій усі їм бажали швидкого заміжжя. Чи можна уявити щось гірше? Обряд катрінеток існує й досі, але зараз, схоже, він звівся просто до того, що незаміжні француженки дарують одна одній кумедні капелюшки. Революція неодружених – ознака прогресу. Насправді, до 1950-х років, якщо жінки не хотіли залишитися без шеляга за душею, то хутенько шукали собі чоловіка. Робочих місць для жінок було небагато і зарплатня була низькою. Сприятливі для незаміжніх жінок реформи страшенно запізнювалися. Наприклад, в Ірландії жінка не могла купити будинок без супровідного підпису особи чоловічої статі. Це діяло аж до 1976 року. У Великій Британії жінки не могли відкрити рахунок у банку на власне ім'я до 1975 року. Незаміжні жінки не могли взяти позику чи отримати кредитну картку без підпису і дозволу власного батька, навіть якщо заробляли більше, ніж батько, до середини 1970-х. Вибухове збільшення кількості неодружених, особливо жінок, це не криза, це фемінізм, інша назва – рівність, який проявляє свої дива на практиці. Революція неодружених – це велетенський натовп радісних людей, видимий навіть із космосу, який складається в слово «прогрес». Та все ж, коли я була 27-річною простачкою, якось у розмові з подружкою драматично зітхнула й сказала: «От якби можна було повернутися в 1950-ті, коли всі чоловіки хотіли оженитися ще до 30-річного віку, і заміж виходили всі, ми б зараз ходили вагітними або вже були б мамами, яким простим було тоді життя». Тепер мені хочеться повернутися в минуле і добряче трусонути себе, щоб отямитися. Нарікати на те, що нам більше не доводиться виходити заміж у 20 з хвостиком, те саме, що проклинати право голосу для нинішніх жінок. Це ніби як підняти бюлетень для голосування і бідкатися. Ой, як це стомливо, як нудно. 1000 суфражисток перевертається в могилі. Ми справді хочемо повернутися в минуле? Вискакувати заміж, коли заледве встигли розпрощатися з дитинством? Частина мозку, відповідальна за прийняття рішень, не досягає повного розвитку раніше 25 років. Факт? Ми справді хочемо одружуватися з кимось, кого нам обирають наші батьки? Зараз жінки можуть мати секс без шлюбу, і їм не загрожує остракізм. Ми можемо народжувати дітей без чоловіка, і їх визнаватиме суспільство. Ми можемо забезпечити собі дах над головою без підпису особи чоловічої статі. Ми можемо робити запаморочливу кар'єру і заробляти майже стільки, як і чоловіки. Зараз я тут стримаюся, і ми зараз можемо за власним бажанням не виходити заміж і не перетворюватися на білу ворону. Загалом самотність – це найсучасніший привілей, яким зараз можуть користуватися жінки без того, що їм доводилося йти в черниці. Тож відкидати його – це ніби як відкидати концепцію. Ми випхали цей важливий камінь нагору, круту, крем'яною. Тож тепер сядьмо і принаймні помилуємося ним. Тепер ми можемо бути незаміжні і не помирати з голоду, не сидіти під замком, і ніхто не має права вкинути нас у річку і дивитися, потонемо ми чи ні. Наші пращури часто не мали на що рівнятися, але ми маємо. У ті часи чекати не дозволялося, зараз можна. Цілковита відмова від шлюбу вважалася божевіллям.
Зараз ми без страху можемо сказати «та ні, дякую». І за це ми маємо бути дуже вдячні. Чому батькам нестерпно бачити нас не в парі? У процесі зниження рівня шлюбності показують у вигляді неперервної лінії, що різко прямує донизу. Загалом процес нагадує траєкторію американських гірок – вгору донизу, вгору донизу. Насправді, нині рівень шлюбності сягнув історичної найменшої позначки. Відверто кажучи, ми опустилися до рівня, який був ще перед початком масових вінчань 1960-х років, а тоді пірнули ще трішки нижче. Те, що в 1950-ті роки одружувалися всі – байка. Насправді, тогочасні коефіцієнти шлюбності у Великій Британії були досить низькі. Вони різко підскочили в 1960-ті, коли покоління наших батьків почало досягати повноліття або одружуватися. Це важливо, і ми ще повернемось до цього. Значний сплеск спостерігався перед Другою світовою війною і після неї. Пари брали шлюб до походу солдатів на фронт, а тоді, коли ті поверталися. Згодом у 1950-му коефіцієнти шлюбності впали дуже низько, до рівня 340 тисяч. Опісля коефіцієнти значно зростали протягом 1960-х років і досягли піку 426 тисяч шлюбів у 1972-му. Ця статистика схожа на американську, каже журналістка Кейт Болік, авторка книжки «Незаміжня. Творячи власне життя». У 1890-му лише 54% людей вступили в шлюб, але в 1960-ті кількість одружених зросла до 80%. Тоді ж і справді можна говорити про різке зростання з наступним спадом. Поняття нуклеарної сім'ї прижилося і стало нормою за життя нашого покоління завдяки піковому рівню шлюбності бебі-бумерів і зображенню нуклеарних сімей у телевізійних програмах, які ми дивилися ще в дитинстві. У 2015 році, за найновішими наявними даними Національного бюро статистики, зареєстровано лише 239 020 шлюбів, що на 8300 менше, ніж за попередній рік. Це означає, що з кожної 1000 чоловіків одружилося 22, а з кожної 1000 жінок – 20. Це справді найнижчі цифри в історії Національного бюро статистики, яке почало збирати дані з 1862 року. У 1960-ті в церквах мало двері не виносили, так квапилися до вівтаря. Тож справедливо припустити, що наші батьки зростали в умовах масового руху «одружимося». Тепер у них в голові закарбувалося уявлення про шлюб як щось справжнє дуже важливо. І, можливо, саме тому зараз їх так дивує те, що ми, їхні діти, не робимо так, як вони. Ми живемо в добу, коли шлюб поступово втрачає популярність, стає необов'язковим, проте нас виховали люди з покоління буму заручин. Ми одночасно й живемо під знаком очікувань бебі-бумерів і вільні від того тиску, який відчували вони. Психологічні причини вінчальної лихоманки. Половина моїх подруг усе ще незаміжні, але інша половина років під 33 сторч голів кинулася вінчатися. Багатьом хотілося дітей, а у свідомості вже бовваніла цифра 35, обведена чорним маркером фатуму. Дедлайн їхньої фертильності, хай їй грець. Тож це частково пояснює таку лихоманку, проте є ще й психологічний феномен під назвою «стадний інстинкт». Що таке стадний інстинкт? Зрозуміло з назви – слідування за натовпом.
Із сотень психологічних досліджень нам відомо, що люди, наприклад, залишаються в задимлених приміщеннях, якщо інші підсадні актори роблять так само. Або переходять дорогу в небезпечних місцях, якщо так само роблять інші, знову-таки підсадні актори. Ми вівці з погляду психології. Це якийсь майже невідпорний, невидимий потяг. Це ж нестерпно, коли не можеш бути частиною юрби, а коли відірвешся від того стада, не вийшовши заміж, то чи легше залишатися навіддалі від нього? А тоді починаєш спостерігати щоденні реалії виховання дітей, сверблячку в одному місці після 7 років шлюбу, зради, пекельні муки, розлучення і міркуєш, чи потрібно воно тобі взагалі. І це відчуття трішки схоже на волю. Відірватися від зграї страшно, але це дає відчуття розкріпачення. Західний капіталізм. Чи доповнюєш мене? Ти. Згідно із системою переконань західного капіталізму, якщо ми працюватимемо наполегливіше, придбаємо отой застосунок, користуватимемося оцим парфумом, носитимо одяг он того бренду, то тоді отримаємо все, чого бажаємо. У нас перед носом трясуть тим єдиним, наче намистом, яке можна купити. Ми весь час бачимо це. Ось вам благоліпна зразкова дружина на передньому сидінні спорткару або реклама у мобільному застосунку сайту знайомств із нерозлучною парою, ніби зліпленою докупи суперклеєм. А східні філософії вважають, що наше особисте життя набагато більше нагадує результат гри випадковості, збігу обставин. Під час своєї річної відпустки я начиталася про буддистські підходи до стосунків, і мені це дуже допомагає. Я дізналася, що ми стаємо тим, про що думаємо, через що важливо вірити у прихильний, а не ворожий всесвіт. Я дізналася, що головне подорож, а не кінцевий пункт призначення, що ніхто не заслуговує на вашу любов більше, ніж ви самі, що спокій іде зсередини, а не з якогось мобільного застосунка, і всілякі такі речі, які змінюють життя. Капіталізм переконує нас, що в житті можна обходити печалі й конфлікти, що парфуми або ковтина можуть вилікувати від самотності. Страх самотності та бажання знайти пару – потужний рекламний інструмент. Проте питання, кого ви покохаєте або коли – одна з найвеличніших таємниць Усесвіту, нерозв'язана загадка, космічна шарада, і її точно не купити в App Store чи в супермаркеті. Ідеального партнера не можна замовити з доправленням додому через Amazon. Та ще, щоб він мав ідеальний, прийнятний для суспільства вік. Ідеалізм – це кохання з першого погляду. Повертаючись до наших очікувань знайти свою половинку для шлюбу, варто сказати, що інші культури набагато ліберальніші і великодушніші щодо вибору чоловіка чи дружину. У книжці Елізабет Гілберт, пов'язаній словом «Історія кохання», є епізод, який чудово це ілюструє. Вона розмовляє з групою заміжніх жінок народності Мон у в'єтнамському селі. Елізабет починає ставити їм питання на кшталт «Ви відразу зрозуміли, що це той самий чоловік?» і зустрічає у відповідь спантеличені погляди і хихотіння. Тоді вона запитує «Коли ви в нього закохалися?» і жінки вибухають сміхом. Спантеличена Гілберт продовжує, попри веселощі аудиторії «А яка, на вашу думку, таємниця щасливого шлюбу?» У відповідь жінки голосно сміються. От тут їх усіх справді понесло, пише Елізабет. Навіть старенька бабуся зайшлася від реготу. То що ж там було кумедного? Ми відрізняємося від інших нашими західними пошуками досконалості й партнера, з яким можемо стати одним цілим.
У більшості інших культур це радше варіант більш-менш підходить, а не ось він той єдиний чи та єдина. Особисто мені ліпше жити в нашій культурі високих поривань і пошуків другої половинки, ймовірно, взагалі так і не вийти заміж, ані щоб мене просто сплавили комусь, хто мені начебто подобається, однак тут є над чим поміркувати, чи не так? Наша версія для екрана. На Заході ми тчимо, сплітаємо і розфарбовуємо наші історії стосунків, доки не отримуємо причудовий килим. Ми творимо казки, з яких вийшли б чудові сценарії. У них доленосні зустрічі, драма, напруга, а далі або щасливий кінець, або урок для інших. За роки вона або викує зі своєї історії золотий епічний міф, або забальзамує її в гірку пересторогу для когось. Пише Гілберт. Хіба не правда? Я це робила, а ви? Береш якесь каструбате перше побачення і ліпиш із нього зустріч двох романтичних героїв. Береш перше ліпше знайомство і плітаєш з нього чарівне плетиво випадкової зустрічі зі щасливим продовженням. Одна з моїх щасливих у шлюбі подруг, я не називатиму її ім'я, прочитала ці два абзаци і сказала мені: гадаю, за допомогою таких історій ми намагаємося виправдати свій вибір, коли вже пізно змінювати обставини. Ми створюємо власні казки, тому що принаймні 50% шлюбу – це буденна рутина, в якій немає нічого чарівного. 30% – мирне співіснування пліч-опліч. І ще 10% – думки «а що якби?». То ці 10%, що залишаються, дуже потрібні казки. Насправді, ми самі створюємо сюжети. Гадаю, я навіть не зовсім усвідомлювала, що я це роблю. Ось до цієї самої миті. Просто ми робимо це, щоб покрасуватися за столом у гостинах. Справжніх історій ми не чуємо, вони надійно поховані. Проте вони часто виливаються назовні підігріти винними парами, зазвичай десь о 2-й годині ночі. Я хотіла повернути собі свого колишнього, але він не захотів, тому я вийшла за Х. Або я хотіла дитину, а нікого ліпшого за І не трапилося. Дехто знаходить своє справжнє велике щастя, а дехто просто звикає. І часто ці два випадки навіть не розрізниш. Нове життя. Привітів із минулого. Я дізналася про ярмарок колишніх, щомісячний ринок у Ханої. Туди після розриву стосунків можна принести якісь пам'ятки, що нагадують про колишнього коханого чи кохану, яким більше немає місця в житті після розлучення. Парфуми, книжки, одяг, навіть світлини в рамках і любовні листи. Засновник цього ярмарку Зінтханг керувався турботами про довкілля, щоб нічого не пропадало намарно, і хотів покінчити з табу на розлучення у В'єтнамі, де до цього й нині ставляться несхвально. У Хорватії та Лос-Анджелесі існують ще й музеї розірваних стосунків, постійні експозиції символів кохання, які приймають близько 1000 відвідувачів за тиждень. Куратори хорватського відділення музею кажуть, що найбільше надходжень до своїх запасників вони отримують із Великої Британії. Серед експонатів наш портрет намальований якимось незнайомцем у потязі, упаковка пігулок від гастриту, дурнувате фризбі, матроська безкозирка і обстрижені дреди, усі з цікавими історіями від дарувальників. Мені справді подобається такий акт перетворення чогось крихкого на щось прекрасне. Ним ми вшановуємо наші завершені стосунки, а не запихуємо їх у коробку з-під взуття і ховаємо кудись під ліжко. Він лише свідчить про здатність відпускати, а й показує, як можна перетворити на цінність те,
що колись просто викинули б на сміття. На їхньому веб-сайті є місце, де можна поділитися своєю історією невдалих стосунків. Це ніби нагадування, навіть якщо розлучення може сприйматися як щось таке, чого ще ніхто не переживав. Насправді, це пережили буквально всі, навіть ті, кого ми вважаємо застрахованими від розбитого серця. Поділіться історією розірваних стосунків. Сховайте її під замок, якщо не хочете квапитися, або просто пришпиліть на світову мапу розбитих сердець. Сказано в описі сайту. Ви не одні. Як протидіяти панікерству, коли годинничок цокає? Тиранія часу – серйозна атака на свободу. Жан Домерсон. Якщо ви не заміжня, вам за 30 і ви хочете мати дітей, то ваше життя приблизно таке спокійне та безхмарне, як у сапера-підривника з фільму «Володар бурі». Цок-цок. Якого дротика перерізати, синього чи червоного? Синьогорчич? Синього чи червоного? Справді, схоже на тиранію часу, який намагається нас наздогнати. А якщо ж ви насмілилися забути про нагальність вашого непростого становища, не хвилюйтеся, на світі є багато добрих людей, які нагадають вам про це. Ти ліпше поквапилася б, чого ти чекаєш? Чому вони так роблять? Просто це їхній громадянський обов'язок – нагадувати вам про те, що ваша матка старіє, щоб ви не стали жінкою з карикатури в стилі Ліхтенштейна, яка бідкається «Йой, я забула народити дитину». Вони не можуть не нагадувати вам, що активність сперматозоїдів з віком знижується, бо ж інакше ви можете залишитися без спадкоємця, який продовжить ваш рід. Ви маєте бути їм вдячні. Та забудьмо поки що про сарказм. Під час моєї річної відпустки від стосунків до мене доходить, що ці панікерські настрої щодо фертильності справді посилюють мій страх залишитися без пари, навіть якщо я сама не знаю, чи хочу я взагалі мати дітей. Коли мені виповнилося 33, тато сказав мені, що збирається переказати гроші, які перед тим відкладав у мій весільний фонд до фонду замороження яйцеклітин. Це серйозно. Тож, аби трохи заспокоїти свою паніку через фертильність, я почала вишукувати інформацію і дуже здивувалася знахідкам. Чому ми вважаємо, що фертильність після 35 років різко падає? Часто цитують страшну статистику, мовляв, кожна третя жінка віком від 35 до 39 років не завагітніє навіть після року спроб. А яке джерело цих даних? Народжуваність у Франції з 1670 по 1830 рік, коли про антибіотики, електрику та фертильність ще й не чули. Тож цю статистику варто було заховати якнайдалі, з биркою застаріла і релевантна для сучасної науки ще 150 років тому, а не носитися з нею дотепер. Я просто таки чую, як ви кричите. А для чого їм так перебільшувати? А для того, що газети з панічними сенсаційними заголовками ліпше продаються. А лікування безплідності – гігантська машина для збагачення. Дуже й дуже багато компаній наживаються на бебі-паніці. Правда ж у тому, що фертильність не має якоїсь особливої причини. Жінка у віці за 40 може завагітніти усього через кілька місяців спроб, тим часом як інша, почавши з 20 з лишком, може рік за роком бачити негативний результат на тесті для вагітності. Доки не спробуєш, нічого не відомо. У дослідженні групи з 2820 жінок, які здійснили науковці Бостонського університету, виявилося, що 78%
35-40-річних жінок завагітніли протягом 1 року. Для порівняння у групі 20-30-річних завагітніли 84%, різниця лише 6%. Не дуже схоже на той різкий спад, про який там товкмачать. Згодом ми поговоримо про ще одне дослідження, яке виявило зниження фертильності всього на 4%. І хоча не можна заперечувати той факт, що фертильність – це вікно, яке рано чи пізно зачиняється, зараз ми живемо в такій Британії, де щороку понад 2000 дітей народжується в жінок 45 і більше років. Я знаю багатьох людей, які бояться пошкодувати, що так і не народили дітей. Особисто я боюся пошкодувати, що народила їх. Я не певна, що моя особистість сумісна з дітлахами. Я не певна, що була б гарною матір'ю. Та й зрештою від 5 моїх великих пристрастей – сон, тренування, подорожі, читання і час для себе наодинці – діти й мокрого місця не залишать. Звідки ж узявся цей страх пошкодувати, що я народжу дітей? Гадаю, що ось звідки. І від батька, і від матері я почула в різний час, що якби вони повернулися в молодість, то не певні, чи народжували б дітей. Тоді так було заведено, казали обоє, наче за сценарієм. Можливо, я відступлю, якщо зустріну когось, із ким захоче народити малюка, але поки що я не роблю, як моя подружка. Та потратила 1000 фунтів на замороження яйцеклітин, аби забезпечити собі змогу мати дитину в майбутньому. Нещодавно я сказала їй, якби у мене було зайвих 4000 фунтів, я не витрачала б їх на замороження яйцеклітин, я б поїхала дивитися на північне сяйво, можливо, у сафарі, по Лапландії з їздовими собаками і північними оленями, а ще, мабуть, пірнати з китами-білухами. Видно, що я не надто переймаюся. Ймовірно, знали б ви, як я хочу таку відпустку. У дитинстві я переважно ігнорувала ляльок і бавилася іграшками-звірятами. До того ж мені подобається, що тварин можна залишати самих на кілька годин без ризику бути притягнутою до відповідальності. Якби у мене були діти, вони б мене ненавиділи, сказала якось Опра Вінфрі. Вона зрештою опинилася б на якомусь іншому шоу на кшталт мого, щоб розповісти про мене. А вона ж явно має сильні материнські інстинкти, адже вона практично мама цілої Америки. І саме це свідчить про те, що поклик до материнства може співіснувати з усвідомленням «біологічні діти – це не ваше». На щастя, ми зараз живемо в суспільстві, де цього вже не так очікують. У суспільстві, де я відчуваю, що справді маю вибір. І схоже, що я буду не одна у численному товаристві Child Free, якщо вирішу не народжувати. Я дізналася, що нині кожен 5-й у віці до 45 років усе ще не має дітей, і таких стає дедалі більше. Мої відчуття під час річної відпустки від стосунків. У 2 словах – неймовірне розслаблення. Одне з найприємніших – мій телефон втратив свою силу. Коли я лише починаю зустрічати з кимось, мобілка схожа на перстень Фродо. Ця штуковина має непереробну владу. Вона здатна піднести мій настрій до неба або розбити мене на друзки одним лише звуком повідомлення. Раніше я могла під час обіду вийти в туалет просто для того, щоб перевірити повідомлення в телефоні, якщо стосунки з кимось починали давати тріщину. За столом смс-ки я не читала, я ж не в лісі виросла. Тепер у моєму телефоні більше не живуть щастя і біди, тож він вже не має над мною тієї влади. Він схожий на скинутого з трону короля, на колишнього начальника, на чаклуна без чарівної палички, на повалену імператрицю,
на президента після імпічменту. Я вже більше не дивлюся його як телевізор. Випадково я надибала цитату письменника Марка Сімпсона, який назвав неодружених людей, які годинами прочісують сайти знайомств, секретарями бажання, які працюють задарма. Яке знайоме відчуття! Цей рік без стосунків дуже нагадує звільнення з нудної адміністративної роботи секретаркою бажання. Я дізналася, ким я є. Без бойфренда я починаю розуміти, що дійсно мені подобається і хто я така насправді. У парі я нагадувала обличчя з картини Пікассо, складене з різноманітних бойфрендів, або, якщо використовувати не таке елегантне порівняння, пані Картоплину. Панни Картоплини, на жаль, немає. З рисами обличчя, які можна змінювати за бажанням. Я починаю усвідомлювати, що ніколи не була без пари тривалий час, щоб зрозуміти, хто я і чого хочу без когось іншого в кадрі. У мене з'являються нові вподобання – робити невдалі спроби, постояти на руках, на заняттях з йоги, годинами блукати по картинних галереях, фотографувати, дивитися телесеріали, розраховувати хіба що на американських підлітків, як не сісти за вбивство, Рівердейл і цілими днями засмагати й читати. Вільного часу у мене вагон і візок, і я можу робити з ним усе, що заманеться. Це дає відчуття свободи. У мене з'являються нові вподобання – робити невдалі спроби постояти на руках, на заняттях з йоги, годинами блукати по картинних галереях, фотографувати, дивитися телесеріали, розраховані хіба що на американських підлітків, як не сісти за вбивство, Рівердейл і цілими днями засмагати і читати. Вільного часу у мене вагон і візок, і я можу робити з ним усе, що заманеться. Це дає відчуття свободи. Позбавлена бойфренда, з якого можна було б витягувати компліменти, наче купюри з банкомата, я вчуся використовувати власні резерви для схвалення. Це як вчитися добувати сік з дерева. Я читаю Екгарта Толе, який пише «Припини шукати в зовнішньому світі якісь уривки насолоди, аби відчути вдоволення, самоствердження». Припини шукати в зовнішньому світі якісь уривки насолоди, аби відчути вдоволення, самоствердження, безпеку чи кохання. Ти маєш скарб усередині, незмірно більш за все, що може дати світ, а це дає відчуття сили. Я переписала ті історії, які собі розповідала. Заледве віддалившись від свого особистого життя, я починаю бачити його чітко, бачу, що ці віктимні історії, які я собі розповідала на кшталт «ніхто ніколи не захоче одружитися зі мною» просто неправда. За теорією Екгара Толе нас підтримує рештування тих історій, які ми розповідаємо собі самим. Без цього рештування ми почуваємося непевно, хитаємося, як будинок, який ось-ось завалиться. І ось що цікаво, це рештування може бути негативним. Мені не щастить у коханні, чи протилежній статі я не подобаюсь. Ми навіть чіпляємося за таке негативне рештування, як потопельник за рятівну соломинку. Зрештою, історії, які ми розповідаємо собі, це наративи, що задають наше існування. Це як розливати желе у формочки або вирізати зірочки зі шматка тіста. Так ми впорядковуємо своє життя. І часто ми чіпляємося за історії наперед визначені наративи, які вже не актуальні. Ми запихаємо своє життя у форми, які йому, власне, не пасують, тому що важко уявити своє життя драглистою масою желе або безформним шматком тіста. Без цих форм на нас може чекати екзистенційний страх. Чому я тут?
Що я роблю? Для чого це все? Отакі приколи. Усі випадки, коли нас не хотіли, ображали, зраджували, зазвичай застрягають в пам'яті. А протилежні приклади викидаються з теку з грифом «забуте». Психолог Рік Генсон сказав знамениті слова «Мозок – це ліпучка для негативних випадків у житті, але для позитивних він тефлон». Історію, яку я собі розповідала, не пояснює, чому я зараз без пари. Я без пари через примхи долі, калейдоскоп вибору. Я зустрічалася з кількома чоловіками, які говорили про шлюб, і якби я залишилася з ними, дістали б обручку з коробочки. Але я не залишилася. Я могла б вийти заміж у 20, 26, 30 і 36 років, адже мені в цьому віці траплялися чоловіки, які пропонували стосунки на все життя. І ми створили б сім'ю, якби я захотіла, але я не захотіла. Натомість я вирішила відмовитися, тому що в мені горіли інші, сильніші почуття до писання книжок, подорожей і свободи. Чи шкодую я про це? Ні на мить. Якщо ви весь час кажете собі, нікому я не потрібна, спробуйте копнути глибше і перевірити, чи насправді це так. Ви хочете сказати мені, що самі ніколи не розривали ні з ким стосунків? Що у світі не знайдеться нікого, хто вже завтра не став би з вами на рушник, якби ви набрали номер і сказали «я зробила жахливу помилку»? Не вірю. Якщо ви весь час переконуєте себе, що ваша самотність вам нав'язана ззовні, почніть сумніватись в цій історії, ризикніть зняти рештування. Насправді може виявитися, звісно, що вас кидали, як і мене, але можу побитися навзаклад, що ви також уникали чогось неправильного, неналежного, а можливо, ваші історії звучать так: часу зовсім мало залишилося, або я щасливіша у стосунках. Розберіть їх на частини і проаналізуйте, роздивіться їх ретельно. Колись я переконувала себе, що кожен розрив стосунків робить мене слабшою, а зараз я знаю, що багато сварок з моїми бойфрендами загартували мене, додали мені мужності. Ці удари зміцнили мене, як мікротравма тренують м'яз, і я готова закластися на останні гроші, що й вас теж вони зміцнили. Ода спорідненим душам. Нарешті я знайшла жінку, з якою хочу одружитися. Емі Полер про зустріч із Тіною Фей. Мій рік без стосунків був цікавий ще тим, що я зовсім не відчувала брак любові, ніжності чи власної потреби. Чому? Тому що моє життя вже багате на споріднені душі, і я отримала нагоду побачити це. Не обов'язково з кимось лягати в ліжко, щоб стати близькими. Нам потрібна не просто одна людина, вважає психологиня Дженніфер Тейтс, авторка книжки «Як бути самотнім і щасливим». Насправді нам потрібна ядерна група, а не одна особа. Антрополог Оксфордського університету Робін Данбар сказав знамениту річ: щоб бути щасливим, потрібно мати глибокі стосунки приблизно з 5 людьми, не просто з одною людиною. 5 людей, я певна, вони у вас уже є, хіба ні? Протягом моєї річної відпустки я не кручуся навколо якогось бойфренда по орбіті, як та земля, що по-рабському намотує кола довкола сонця. Тому я потрапляю на орбіту споріднених душ, які я вже знаю, які вже давно в моєму житті. Дозвольте мені вас із ними познайомити. Моя перша любов, без сумніву, безмежно вірна Сем. Із безжальним почуттям гумору. З нею я познайомилася в середній школі, коли нам було по 11. Наша дружба була моментальною і бурхливою. Поза як ми були не розлий вода або люто сварилися, однокласники прозвали нас «сімейна парочка». «О, дівчата знову почали», – казали вони, зводячи очі до неба.
якщо ми або сиділи, насупившись, як сичі, і не розмовляли, або передавали одна одній записки, заходячись від притлумленого реготу. Багато в чому це були романтичні стосунки. Ми могли спати в одному ліжку чи малювати одна одній на спині літери і відгадувати написане. Замість сніданку в школі ми могли купити заморожений торт і ласувати ним усе ще замороженим, розлігшись, як парочка малобюджетних Марій Антуанет. Сем виштовхувала мене з моєї інтровертної зони комфорту, підбивала на різні штуки, як от проїхатися в переповненому людьми автобусі і заспівати хіт «Enter Flame» гурту «The Bungle». Це й досі наша пісня. Не так давно ми йшли вулицею Ла Рамбала у центрі Барселони, тримаючись за руки, і співали її. Ми повсякчас дражнимо чоловіка, Сем, мовляв, от візьмемо і утічемо удвох. Ми називаємо одна одну кумедними прізвиськами, як от моя цицькатенька, диводубця, човишка. Я люблю також і іншу мою найкращу подругу Еліс, з якою познайомилася в університеті. Спочатку ми терпіти одна одну не могли, бо були полярними протилежностями. Напрасовані джинси і лискучі кольорові пасма волосся Еліс та футболка з принтом «Я». Проте потім нас кинули працювати над однією дипломною темою, і нам довелося почати спілкуватися. Я прожила з Еліс довше, ніж з будь-яким бойфрендом. Загалом 3 роки. Ми називаємо одна одну «жіночко», а інших подруг – коханками. Еліс удає із себе принцесу, але насправді це солдат, завжди готовий до дії. Її мову можна розбирати на цитати, тож я недавно подарувала їй на день народження книжечку її власних висловів, нафаршировану різними перлами. Ви обидві подружитеся. Вона теж обожнює собак, вампірів, фентезі та всю цю дурню. Я і не думала, що фільм «Ной» весь буде лише про Ноя. Я щойно зазнала легкої травми від чекання на автобус. А ще є диво жінка Кейт 1. Моя близнючка за стилем, тестова аудиторія для мого письма, тренер відповідальності. Усякий раз, коли мені потрібно щось виконати, і найкраща людина для спільних занять йогою та прогулянок. Їй примила Кейт 2, яка геть нагадує Фібі з друзів своїм заразним дитинним умінням дивуватися і ентузіазмом. Є мій бойовий янгол Гелен, розумниця, яка завдячує своїм прізвиськом пісні гурту Аш і власному чорному поясу з тхеквондо. Я з нею дружу ще з 11 років і можу їй зателефонувати хоч о 2-й ночі, якщо в мене якась криза. Є любителька перекусити чимось смачненьким, майстерна оповідачка Лора, з якою я прожила 2 роки та яку люблю як сестру. Прекрасна Лорі, яка знає більше за всіх інших на світі про щоденні витівки мого розуму. І Джема, чий сарказм і щедрість духу ніколи не припиняють мене вражати. Нещодавно в мене закінчився м'ятний чай, і вона з'явилася в мене на порозі з 2 пачками, неначе це дрібничка, подумаєш, велике діло. Легендарна Джен, яка часто надсилає мені повідомлення на кшалт, просто хочу нагадати, ти маєш чари. Ти ж просто неперевершена, тебе всі люблять. Хай би що ти сьогодні не робила, шквар на всі 100. Ок, вільно. Джейн точно найромантичніша з моїх подруг. З подругами мені взагалі пощастило. У моєму житті жоден день не проходить без любові. Просто це не пов'язано із сексом. І це нормально. Чому споріднена душа має ріднитися з тобою через секс? Я з цим не згодна. З цими людьми я базікатиму і реготатиму навіть тоді, коли нам стукне 80, якщо ми всі до таких літ доживемо. У мене немає шансів померти на самоті, я помиратиму в компанії своїх подруг, устругнувши перед цим щось надзвичайне для порятунку світу. Споріднені душі в сім'ї. А як же родина? Моя лагідна, розумна, весела мама, яка щойно телефонувала мені і розповіла, що великий рудий кіт, який усе намагається оселитися в нас,
Зметикував, як пролізти до будинку через отвір для листів, бо він постійно сидить у передпокої. От нахабисько! Аніта каже, що такого самовдоволеного котяри ще не бачила. Не кажучи вже про моїх чудових тітоньок і дядечків, мою братову і племінницю і племінника, відчима і його родину, моїх кузин, які мені як рідні сестри, і троюрідних сестер. Коли йдеться про родину, я зірвала джекпот. Коли я автоматично підносила кожного бойфренда на верхівку мого тотемного стовпа коханих чоловіків, проте зараз 3 чоловіки, які вінчають цей тотемний стовп, це мій відчим, брат і дідо. Так, ми, ірландці, називаємо дідуся. І мусить трапитися щось надзвичайне, щоб їх звідти скинуло. Мій відчим став для мене справжнім батьком, він завжди беззастережно готовий мені допомагати, дає мені відчуття захищеності і затишку. Він залишає біля мого ліжка арахіс у шоколаді, лискучий, як коштовні камінці, бо знає, що я його люблю. Ми намагаємося і змагаємося, хто вигадає найкуменнішу назву для пульта керування телевізором. Як там його? Та штукенція, оте з кнопками, класалка, мій скарбе. Нам обом ведмідь на вухо наступив. Ми створили уявний гурт під назвою «Березневі коти». На кухні ми дуркуємо, пританцьовуємо і гучно завиваємо. Призначаємо уявні джем-сешени і вдаємо, що люто змагаємо на звання вокаліста. У мене є ще й брат, людина, яка найбільше підтримувала мене після смерті тата. Він завжди був готовий підстрахувати мене, хоча й сам мусив давати раду своєму горю. Це найкращий у світі батько. Ми затято намагаємося, як у дитинстві, коли граємо в монополію, і наші стосунки переросли зі скабування до волосся, до лагідності і поваги. Третій на моєму тотемному стовпі мій 92-річний дідо, який вже зараз починає інколи забувати наші імена. Моя пам'ять уже не та, що колись. Ені, тебе ж Ені звати, але ще здатний зажартувати. Про що цей фільм, дідуню? Запитала я його нещодавно. Бач, там є цей тип з довгими патлами. Він 100% зустріне якусь жінку і потягне її в ліжко. А через кілька секунд він вигукнув: «Ти ба? Вони вже там!» Якщо споріднені душі вас повністю приймають такими, як ви є, б. завжди готові вам допомогти і в. дарують незмірно більше щастя, ніж страху, вони в усьому легко виграють проти будь-якого з усіх моїх бойфрендів. Однією лівою. Я зовсім не самотня і готова закластися, що й ви теж ні, якщо лише спробуйте порахувати ваші споріднені душі. Погляньте, їх багато навколо вас. Як росла радість самотності. 26 способів знайти джерело самотньої радості. У французів усе звучить мелодійніше. Такі вони сексі, що дай їм дорогу. У перекладі ця фраза приблизно означає таке: ліпше бути на самоті, ніж у поганому товаристві. Чи не так? Анумо, зробіть хтось магнітика з цими словами. Я виявила, що радість без пари схожа на сад. Це щось таке, що потрібно посадити, вирощувати, підливати, підживлювати і забезпечувати добрим освітленням. Мені потрібно регулярно виполювати печалі й журбинки самотності, висікати сапою кожен паросток невдоволення, як я висікаю будяки, щоб вони мене не заглушили на перстянку. Мені доводиться розмовляти з радістю, доглядати її та вмовляти прорости, вилізти з землі на сонечко. Суспільна думка часто проливається на радість самотності кислотним дощем. Чужі думки часто палять і висушують її, наче безжальне сонце.
Ви самі маєте дбати про свій сад, щоб він був пишним і свіжим. Ось яким садовим реманентом користуюся я, коли мій молодий садок з самотньої радості починає трохи заростати. Перше. Пам'ятайте, що існує не лише романтичне кохання. Пісні про любов. Раніше, коли в мене не було нікого, я від цих пісень завжди відчувала біля себе порожнє місце. Або вони викликали болячі спогади і тугу, коли я намагалася когось забути. Тепер я всі пісні, які вважаються піснями про кохання, приміряю до багатьох типів любові, які мені відомі. Завчувши «I don't want to miss a thing» Aerosmith, я думаю про племінника і племінницю. Мама для мене – це моя дивостіна. Wonderwall, пісня I Still Remember гурту Bloc Party, нагадує мені про те, як ми з моєю чудовою подругою Кейт стрибали під неї на концерті в Брікстоні. Island in the Sun Weather наводить мене на думку втекти разом з найліпшою приятелькою Сем у відпустку. Спробуйте і ви. І якщо ви запідозрили, що я відверто ігнорую більшість сучасної музики, то ваші підозри не безпідставні. Друге. Я забороняю собі дивитися романтичні комедії, коли мені сумно. Адже саме це ми робимо, коли хочемо переконатися, що й на нас десь чекає щасливий кінець. Навіть не скажу, скільки разів я хлипала, переглядаючи щоденник, красуню, брудні танці або 10 речей, які я в тобі ненавиджу, і мріяла. От якби мені зустріти такого хлопця, як Ной, Едвард, Джоні чи Патрік. Вони просто сиплють сіль на рану. Адже сумно мені саме через те, що я не вірю у можливість бути щасливою без романтичних стосунків. Це абсолютне безглуздя, це як лікувати відморожений палець компресом з льоду. Тепер я поміняла романтичні комедії на їхню повну протилежність. Стрічки з несподіваним, потужними розв'язками, як от серіал «Велика маленька брехня» чи фільм «Почати знову», як батько та розлучення по-американськи. Третє. Я нагадую собі, що в мене часу ціла вічність. Раніше я думала, що моє життя зупиниться десь років після 40. Гадала, що до цього віку мені потрібно підкорити 3 головні вершини, зробити те, чого від мене очікує оточення – чоловік, дім, дітки. Бо інакше можна просто крізь землю провалитися. А тепер я не забуваю, що за очікуваної тривалості життя у 83 роки для жінок і 79 років для чоловіків, навіть якщо я зустріну його чи її, якщо зміню орієнтацію, зарікатися не можна. У 50 років то все ще проживу 29 тривалих років разом із цим чоловіком, якщо ми виявимося однолітками і він помре точно за графіком. 29 років. Серйозно? Найдовші стосунки, на які я спромоглася, тривали 3 роки, і навіть просто не дати їм згаснути було важко. Тож гіпотетичні стосунки тривалістю в 29 років стануть нелегким завданням. Ну що ж, я можу й почекати. Четверте. Я планую заводити собак, а не дітей. На цю тему для child-free, але не бездітних серед нас, якщо лише ви не плануєте обрати шлях штучного запліднення, сурогатного материнства, а якщо плануєте, я шапкую перед вами і вашими ресурсами, ви круті. То зовсім не в вашій волі визначати, коли вам зустрінеться потрібна людина, і чи зустрінеться взагалі, і чи зможете ви мати нащадків. Це від вас, власне, не залежить, впливу у вас нуль. Тож моє гасло – ліпше заводити собак, котів із правильною людиною 55 років, ніж народжувати дітей з неправильною людиною зараз. Народжувати дітей з нікудишнім татом, мамою гірше не вигадаєш. Про це влучно сказала Кетлін Моран. Якщо у вас є діти, то кар'єри і щастя ви зможете мати саме стільки, наскільки вам у цьому допоможе ваш партнер. Ви приковуєте себе
кайданками до людини на все життя, емоційно, фінансово і в усьому, що стосується розподілу часу, коли народжуєте від цієї людини дітей. Вам доведеться з нею жити, поряд з нею спати, разом вести господарство, якщо вона, звісно, залишиться, щоб виховувати спільно дитину. Це таке партнерство, яке просто обов'язково має бути вдалим. Тож не помиліться у своєму виборі. Проте я можу планувати завести песика, тож я обираю породи та клички, а не малюю в уяві майбутніх дітей, яких може й не бути. От песик точно може бути, тому що він не залежить від примхливого всесвіту і усіляких складних процесів у моєму його тілі. 5. Я перестаю зважати на компліменти. Сьогодні якийсь робітник на будові назвав вас неземною красою. Якась жінка в автобусі не відривала очей від ваших рук? Чудово! Однак не зважайте. Я колись буквально вірила, що підняти свою низьку самооцінку можна, записуючи всі отримані від інших компліменти. Тож так і робила. Записувала їх у свій підлітковий щоденник. Мені здавалося, що це допомагає, але це чимось нагадувало тягу до фільмів про кохання. Моя залежність від компліментів лише зростала. Коли ви надто залежні від компліментів, будь-яка критика може вибити у вас ґрунт з-під ніг. Колись я могла пам'ятати до найменших подробиць кожне критичне зауваження щодо моєї зовнішності. Я прокручувала їх у голові, ніби пісню, яку слухаєш знову і знову. Потім я зрозуміла, єдина вага, яку мені потрібно скинути, це вага чужої думки. Мені дуже подобаються слова художниці Джорджі О'Кіф. Я вже склала свою думку про себе, тож лестощі критика мені байдужі і я цілком вільна. Хай чужі слова обілють вас прохолодним душем, але тоді дайте їм стекти з вас, а не кисніть у них годинами, наче у ванні. 6. Я більше не дивлюся на чоловіків, щоб оцінити їхню реакцію. Нещодавно на пробіжці набережною я спіймала себе на думці, що роблю те, що нагадало мені 2008 рік, а саме, я вдивлялася в обличчя перехожих чоловіків, щоб зрозуміти, чи задивляються вони на мене. Я шукала в їхніх очах вогник зацікавленості. Дуже доречно, у навушниках у мене звучала пісня гурту Cheap Trick «I want to you, want to me». Хочу, щоб ти хотів мене. Під цю музику відбувалося мало не всі мої побачення, коли мені було 20 з хвостиком. Тепер, коли мені вже під 40, чоловіки здебільшого вже не дивляться на мене, як вовки, голодними, майже сердитими очима. У їхніх поглядах з'явилося більше ніжності. Чи то здається? Однак у молодості я ж виходила на пробіжку, убрана лише у спортивний ліфчик і штани. Мені ця зміна навіть подобається, у ній відчувається більше поваги, проте насправді я б хотіла не помічати зовсім нічого. Ще на початку 1900-х соціолог на ім'я Чарльз Гортон Кулі створив новаторський термін «looking glass self» – дзеркальна самість або дзеркальне «я», яким передав це відчуття від чужих поглядів на нас. Коли ми маємо дзеркальне «я», наше уявлення про себе базується на думці інших людей про нас або на наших здогадах про те, що вони про нас думають. Те, яким ми насправді є, або що ми самі про себе думаємо, значення не має. Проте такий світ надзвичайно крихкий і непридатний для життя. Коли самооцінка ґрунтується на чужих реакціях, це те саме, як мати впевненість у собі не міцнішу за серпанок паутинку. Вона так легко рветься від негативних зауважень або від дотику шорсткої шкіри. Тепер я намагаюся зробити свою самооцінку міцною, як линва із 1000 волокон, які я скрутила, зв'язала і сплела власноруч, щось цупке, що не витріпається і не розірветься, навіть якщо за нього потягнуть 10 осіб.
Інколи я уявляю себе в шапці невидимці, щоб хотілося дивитися лише перед собою і ніколи більше не залежати у своїй самооцінці від того, що відбувається в чужих зіницях. 7. Я повертаю собі музику, від якої боляче. Колись я чула пісню, яка до мурашок нагадувала про котрогось колишнього, і відчувала спазм болю всередині. Якось ми з Себом танцювали на вулиці під Бегін матком, повертаючись із нічної гулянки, і від цього ця пісня пронизувала мені серце щоразу, як я її чула. Коли я розлучилася з Томом, здригалася від болю, мене змушували дві пісні – Melody Calling, бо під нею ми пританцьовували на концерті гурту The Oceans, і United the Princess – The Vow to Drug. Раніше я завжди перескакувала через ці пісні на спофіті або перемикала приймач на іншу хвилю, щоб не було так боляче. Сталося це не так швидко, але тепер я повернула собі ці пісні і можу спокійно, з усмішкою слухати їх, пригадуючи все гарне. Експозиційна терапія допомогла замінити гіркі спогади приємними. 8. Пам'ятайте, це вибір. Нелегко відчувати, що життя самотою нав'язне вам без вашої згоди, через невірність, охолодження почуттів чи ще якийсь удар. Я знаю, зі мною це трапилося кілька разів, проте вибір залишатися без пари зазвичай робите ви самі. Готова закластися, що у вас є з ким зустрітися зараз, але вам просто не хочеться. Ви могли б зайти в інтернет і наскладати цілий штабель кандидатів на побачення, але вам просто не хочеться. Ви могли б повернутися до свого колишнього, але вам просто не хочеться. Що вам не дає? Що змушує вас залишатися без пари? Вимоги, свобода волі. Дуже важливо пам'ятати, що самотність – це вибір, ви не жертва власної довірливості, яка може знайти собі з ким зустрічатися. 9. Неминуче відкриття власного «я». Подивіться задля цікавості на YouTube, як хамелеон міняє колір з окулярами від сонця, забийте в пошук Chameleon Changing Color with Sunglasses. Ви побачите, як хамелеон стає бірюзовим, рожевим або чорним, залежно від того, на окулярах якого кольору він сидить. Можливо, ви робили так само, залежно від того, з ким ви були разом. Тепер ви можете набрати того відтінку, який подобається вам. Що ми дивимося по ТБ, як ми живемо, що їмо та яким спортом займаємося, оце це зазвичай змінюється під впливом людини, з якою ми зустрічаємося. На мою думку, відкрити своє справжнє «я» і дізнатися про свої реальні вподобання може не лише тоді, коли у вас немає пари. Самотність дає вам змогу проявитися повністю, як в плівці в фотолабораторії. Що довше триває ваша самотність, то детальнішим стає зображення. 10. Не роз'ятрювати, а гоїти болячі місця самотності. Пам'ятаєте мою розмову з 5-річною дівчинкою? Ще кілька років до того така бесіда викликала б у мене екзистенційну кризу. Я зрозуміла, що коли хтось торкається такого чутливого місця, то боляче мені буває лише тоді, коли я роз'ятрюю цю рану сама. Якщо я свідомо берегла та гоїла ці вразливі точки, вони не пекли. Проте якщо я сама їх зачіпала, то вистачало безвинного запитання від дитини з круглими від допитливості оченятами. Чому ти не заміжня, тьотю Кетлін? Щоб скривитися від болю. 11. Тамувати голод шкіри. Нам потрібен фізичний контакт, психологи називають це бажання голодом шкіри. Саме тому недавня мода на вечірки з обіймами або друзів для обіймів не така вже й безглузда. Одне дослідження виявило, що голод шкіри призводить до вищих рівнів тривожності і депресії. Без бойфренда я
недоотримую 90% тілесного контакту. Я обіймаюся з друзями, але лише на мить, тож моє завдання – якось нагодувати свою голодну шкіру. У мене є кілька подруг, з якими я можу йти вулицею, тримаючись за руки. «Привіт, Гелен!» Або сидіти, притиснувшись одна до одної на канапі. Я можу почухати плечі своєму дідусеві, і він приказуватиме «Ой, як добре!» Я можу піти до косметолога і поринути у блаженне забуття, коли моє обличчя просто поглажуватимуть протягом 30 хвилин. Я можу попросити племінницю розчесати мені волосся. Я можу взяти на руки цуцика, щоб він мене обійняв лапами. Якщо ви можете з кимось переспати і не закохатися, я от не можу. І не наробити собі біди емоційно-фізично, то, ймовірно, такий друг для тіла стане вашим особистим вирішенням проблеми голоду шкіри. Усе добре, що вам підходить. Будьте собою. Чи то ліпше сказати, будьте з кимось. 12. Притлумлюйте уколи заздрощів. Якщо від звістки про заручини однокласниці вас перекосило від заздрощів, не біда. Можна навчитися радіти за інших людей. У буддизмі здавна існує техніка під назвою «радість співпереживання», про яку розповідається у книжці Йогана Гарі «Втрачені зв'язки». Це медитація, і відбувається вона таким чином. Спочатку ви уявляєте, як щось чудове трапляється з вами і відчуваєте наплив радощів. Потім ви малюєте собі малознайому людину, яку, однак, ви регулярно бачите, якій пофортунило в житті. Можливо, хтось із колег отримав підвищення, і ви змушуєте себе так само порадіти за колегу. А далі, і це вже важче, ви згадуєте когось, хто вам не подобається, і уявляєте, як ця людина радіє від того, що сталося у її житті. Скажімо, вагітніє після багаторічних спроб і намагається вичаклувати в собі такі самі приємні емоції. Ви повторюєте всі 3 етапи цього процесу щодня по 15 хвилин, аж доки це не ввійде у звичку і не стане вашою другою натурою. Радість співпереживання – це м'яз, який можна зміцнювати, і це заняття вигідне у всіх аспектах. Ви отримуєте безкоштовний приплив блаженства, хоча єдине, що ви зробили, це уявили якусь незнайомку в білому на сходах церкви. Йоган у «Втрачених зв'язках» пише: «Почасти сенс медитації на радість співпереживання в тому, щоб зменшити вашу заздрісність. Однак, ще важливішим є те, що ви починаєте бачити у щасті інших не докір, а джерело радощів і для себе також. 13. Я контролюю свій сон, харчування. Коли я сонна чи голодна, мій мозок зазвичай починає волати про кінець світу, як перепуджений середньовічний селюк, що калатає на сполах. Нещодавно дорогою на гору Монджуїк в Барселоні я беззвучно плакала під темними окулярами, бо я не вийшла заміж. Потім я сіла, з'їла кілька тістечок, яблуко і, о диво, мій страх не вийти заміж просто щез. Голод викликає в нас стресову реакцію, яка дуже нагадує почуття приреченості і катастрофи. Люди мають таку саму будову, як і всі інші тварини, а тваринам дуже погано, коли рівень цукру в крові падає, каже фахівець у сфері натуропатії доктор Пітер Бонджорно. Це еволюційний механізм для того, щоб зробити пріоритетним пошук їжі. Ще кілька днів у мене виникла кепська ситуація. Довелося лагодити ланцюг від велосипеда, і я геть розклеїлася. В інших жінок для цього є бойфренди. Тоді я згадала, що просто виснажена. На моїй вулиці живе чоловік, який полюбляє імітувати пташині голоси з 2 до 4 години ранку. І знаєте що? Я підозрюю, що це не від любові до птахів. Мабуть, він просто пошепки наркодилер. Я відшкребла з рук мастило, лягла подрімати і після того почувалася чудово, адже я можу сама дати раду
якомусь драному ланцюгові від велосипеда. Розуміння того, що кожна емоційна антична трагедія часто має геніальне просте рішення, зменшує силу її впливу. 14. Дозволити відчути сум від самотності. Можливо, це випадок неправильно поставленого діагнозу, однак я вважаю, що робила все правильно, дозволяючи собі поплакати, коли відчувала наплив суму від самотності. Марна справа намагатися сховатися від негативних емоцій. Це ж не ухилитися від м'яча під час гри у вибивачки. Цей м'яч однаково дістане вас. В одному дослідженні науковці з Університету Нового Південного Уельсу наказували частині учасників придушувати небажану думку перед сном. Тим часом, як контрольна група могла думати про що завгодно. Виявилося, що учасники з першої групи частіше бачили сни про те, про що вони намагалися не думати. Це називали відлунням у сні. Загалом, навіть якщо ви викорінюєте якусь думку чи емоцію з ваших свідомих думок, вона однаково залишитиметься у підсвідомості. В іншому дослідженні під назвою «Соціальна ціна придушення емоційності» виявилося, що пригнічення виявлення почуттів призводить до віддалення від інших і до зниження соціальної вдоволеності. У двох словах, якщо друг запитує вас, як справи, відповідайте чесно. Негативні емоції просто ростуть, якщо їх притлумлювати. Свій сум я бачу в образі водосховища за греблею. Якщо я тримаю його там, він назбирується, починає нутрувати і пінитися та перетворюється з невинного ставочка на смертельно небезпечну масу води. Людське існування немислиме без емоцій. Якщо ви чутливі, як і я, то, очевидно, гостріше відчуваєте напади горя. Проте, мабуть, ви також і бурхливіше переживаєте сплески ейфорії. Мені дуже подобається те, що Мет Гейг написав у книжці «Причини залишитися живим» про свою тонкошкірість. То що, хіба я мав шукати якийсь магнічний спа-салон, де б мою шкіру зробили товщою? Мабуть, що ні. Мати товсту шкіру не так вже й важливо. 15. Час на ванни з жалем до себе. Є різниця між тим, щоб пропустити крізь себе емоцію і тим, коли застрягаєш у негативних переживаннях на цілий день. У деяких випадках просто непрактично дозволити собі переживати всі свої відчуття. Тобто ваші колеги можуть стривожитися, якщо на нараді ви розридаєтеся і скажете їм, що страшенно боїтеся назавжди залишитися одною. Зрештою, ви опинитеся у відділі кадрів у кабінеті доброї жіночки на ім'я Маргарет. Якщо це горе так вас поглинає, спробуйте виділити час, у який дайте йому свободу. Один параолімпієць якось розповідав мені про поширений серед спортсменів прийом виділяти у розкладі час на переживання за порадою спортивного психолога. Я не думатиму про це зараз, я подумаю про це о 5 вечора. Вони виділяють конкретний час, щоб випускати ці тривоги на волю, дозволити їм поганяти в голові. Ця ідея мене так заінтригувала, що я почала влаштовувати собі ванни з жалем до себе. Колись розбита розривом і стомом, я просто мусила дати вихід своєму горю. Я не могла дозволити йому нависати наді мною цілий день. Тож я чекала, коли пірну у ванну, от тоді давала собі волю і ставила сентиментальні пісні. І добрячих півгодини ридьма ридала. Це нагадувало суперефективний театральний прийом зображення емоцій або високоінтенсивне тренування з плачу. Потім я виходила з ванни, витиралася насухо і знову вбиралася в ПСД – позитивний стан душі. І це чудово працювало. 16. Я пишу сердитого листа.
Варто визнати, що серед перешкод, які не дають відчути радість самотності, часто трапляються залишки гніву на нашого колишнього. Одна дуже дорога мені людина дала неоціненну пораду щодо того, як покінчити з постійним напливом думок на кшталт «як він міг». Вона сказала мені написати сердитого листа, в якому висловити кожну образу, яку я й досі прокручувала в голові. Звісно, я не мала наміру надсилати його, але це було не головне. Лист був для мене, а не для когось. Повторювані думки можуть нагадувати за відчуттям кульку, яка метається в ігровому автоматі, кружляє, дзенькає, бренькає. Записавши її, ви неначе підіймайте всі заслінки, щоб кулька нарешті могла впасти і не рухатися. Гру закінчено. До речі, у безкоштовному застосунку Happy Not Perfect є чудова функція під назвою «Відпусти», коли можна написати такого сердитого листа, а тоді одним порухом пальця спопилити його. Неймовірне задоволення. 17. Я пишу листи вдячності. Знаменита йогиня Шон Корн каже: «Не можна перескочити відчуття. Та пішов ти і зразу перейти до «я прощаю тебе». Аж ніяк не можна. Тиша настане лише після того, як ви дозволите перегоріти вашому пекельному гніву. Я помітила, що, дописавши чергового сердитого листа десь до половини, я завжди ставала на захист свого колишнього. Мій запал потроху кудись дівся, неначе потяг сповільнював хід, і я потихеньку зупинялася. Я прибувала до прощення, промчавшись крізь квартали міста, та пішов ти. Побачивши всю ворожість, висловлену чорним по білому на папері чи екрані, ви якось переходите від сердитого «та пішов ти» до «але ж це завжди не зовсім правда». Ви починаєте усвідомлювати, що ваш екс не завжди тільки зрадливий лайнюк, а й у чомусь приємна людина. Тож, вивергнувши грім блискавицю на якогось колишнього, потім писала листа з подякою. Я побачила, що перетворення колишнього на якусь сатанинську личину не допоможе йому його забути. 18. Не доглядати тамагочі. Тому що зацикленість на колишніх бойфрендах нагадує гру тамагочі, отих крихітних цифрових домашніх улюбленців. На дармовисах ми висиджували яйце і давали йому якесь кумедне ім'я, а далі нашим завданням було годувати, поїти і пестити нашу піксельну тваринку, інакше вона могла померти. Якщо не годувати чи не поїти зацикленість, вона теж часом помре, неодмінно. Ось чому зараз я видаляю профілі колишніх з усіх своїх соціальних мереж. Хай би яким дружнім було наше розлучення, я блокую їх на Інстаграм, щоб не бачити, що там вони запостили. А ще я експортую наші чати в документи. У WhatsApp є функція «експортувати чат», які надсилаю на свою електронну адресу. Мені не хочеться витирати ці розмови назавжди, але я можу експортувати їх без особливих емоцій. І ось яка дивна річ. Коли наші повідомлення сидять живі-здорові в моєму телефоні, я таки завжди заглядаю в них. Архівування не допомагає, а от коли я експортую їх у довільному документі в мій комп'ютер, то не дивлюся туди ніколи. Очі не бачать в соціальних мережах чи мобільному, то й серце не болить. 19. Дозвольте вашому тілу повернутися до природи. Читачі-чоловіки, ми тут на хвильку у своїх справах. Жінкам, не знаю, як у вас, але у мене підготовка до побачення з ночівлею забирає приблизно стільки саме часу, як у цій сцені в «Грі престолів», де Дейнеріс Таргарієн готується до зустрічі зі своїм майбутнім чоловіком Халом Дотракі, та це йде півдня. Хай йому грець.
Хіба що в моїй церемонії напівголі служниці не заплітають мені коси, не купають мене в мармурових басейнах, а натомість волосся в дозволених місцях зазнає впливу високих температур, а в недозволених – дефорестрації. Тут можна вставити гівку із зображенням чувака з бензопилою в руках. Видалення пуху на половині тіла забирає багато часу. Це так втомлює. Волосся, ой ні, в нас немає ніякого волосся, лише на голові, де воно пишне і розкішне, але в інших місцях жодної волосини. У нас є загадкова здатність відрощувати волосся лише там, де воно, на вашу думку, має рости. Посміхається, аж зуби яснить. Коли у вас нікого немає, вам не доводиться робити такі дурниці. Своє тіло ви можете віддати природі, як зарослу мохом і папороттю галявину. Можете ніжитися в ванні, гризти щось смачненьке та слухати тед-лекцію, а тіло хай потроху робиться пухнастеньким і нежненьким. Відкладіть те знаряддя тортур, епілятор, забудьте про гарячий віск і голіть лише ті ділянки тіла, які видно із-під сукні. Ось так. Нещодавно я прочитала статтю в одному часописі, де авторка стверджувала, що щотижня епілює воском зону бікіні навіть тоді, коли в неї немає бойфренда. Я від огиди мало не жбурнула журнал у вікно. Святотатство якесь. Чоловіки, у вас, очевидно, є свої власні горизонти, пов'язані з видаленням волосся, і тепер ви можете щасливо про них забути. Про воскову епіляцію спини, гоління грудей та інше. І відверто скажу вам, що жінкам, якщо вони лише не на острові кохання, насправді байдуже, що у вас між пупом і шиєю, де-не-де щось там кучерявиться. 20. Установити фільтр для чужих думок. Думки з приводу нашого самотнього статусу, як виходи з тунелю на задньому місці. Вони є в кожного. Журбинка. Мені дуже подобається, як Брене Браун у буквальному сенсі носиться зі списком людей, чиїми думками вона дорожить. Вона називає їх своїми помічниками із зачистки місця злочину, тобто людьми, які готові допомогти вам замести сліди, навіть якщо ви скоїли вбивство. Тепер я роблю так теж. У своїй голові я склала список із 10 людей, чию думку готова впустити у свою душу. Решта – ні. Майже щоразу, кажучи комусь, що в мене немає нікого, у відповідь я чую якусь думку, або я надто перебірлива, або кар'єра – це головне для тебе, або що мій успіх відлякує чоловіків, мій самотній статус ніби заохочує людей висловити все, що вони з цього приводу думають, але хай. Коли я зосереджуся на людях, які справді для мене важливі, перетворюю решту балачок про самотність на білий шум. Я відчуваю себе набагато впевнішою. Візьмемо мого перукаря. Він трішки лякається, коли я відповідаю «ні» на провокативне «то ти з кимось зустрічаєшся?» А тоді втішає мене «ой, як шкода, проте не переймайся, твій ще прийде до тебе». Раніше я дозволяла такій думці трохи псувати мені настрій. Ой, адже моє життя не вдалося, однак тепер у мене є новісінький фільтр для чужих думок, приятелю. Тож, хрясь, твоя думка летить у відходи. До нерелевантних. Я більше не хочу страждати від уколів їхніх непроханих думок. 21. Ставитися до себе як до найдорожчого гостя. Учора на вечерю я з'їла суші на кухні, навстоячки, читаючи щось, одягнена в домашню піжаму. Так легко перейти на постійне харчування готовими обідами або напівфабрикатами для мікрохвильовки або пластівцями, печивом і сиром, коли це все просто для себе. Хіба ні? У своїй книжці «Усі незаміжні жінки» Ребека Трейстер розповідає, що Нора Ефрон якось зізналася, у ті роки, коли в неї нікого не було, вона час від часу влаштовувала сама собі вишуканий бенкет, декорувала стіл красивими серветками, ставила великі тарелі,
подавала кілька найулюбленіших страв. Неначе вона чекала на обід якусь дуже поважну персону. Так вона не давала собі забути, що можна жити самій, але не опускатися в побуті, пише Ребека. Мені це заходить. Сьогодні ввечері я готуватиму собі лазанью. Нехай я їстиму її 4 дні, але ця лазанья дасть мені змогу відчути себе Норою Ефрон. Розумієте усі ці дрібнички? 22. Спрямувати мозок на пошуки приємного. Вдячність перетворилася вже на кліше у всьому, що стосується самодопомоги, бо це працює. Уже написано 100 книжок про її позитивний вплив, як вона поглиблює сон, оздоровлює серце, знижує рівень кортизону, гормону стресу на 23%, а депресію зменшує на 41%. З'являються нові дослідження, їх вже назбиралася ціла гора. Якби ви мене запитали, що найбільше змінило моє душевне здоров'я, я б відповіла, не замислюючись, тренування і вдячність. Навіть коли у мене видається жахливий день, я завжди можу знайти принаймні 1,5 десятка речей, які були чудовими. Коли я вперше почала записувати подяки, мені важко було знайти хоча б 3 причини для вдячності. Однак постійними вправами я перетворила свій мозок з детектора проблем і страхів на мисливця за приємностями. Моя свідомість хоче шукати потенційні катастрофи, невідворотні лиха, перспективу отримати по голові від грабіжника, зникнення коштів на банківському рахунку. Зараз же я змушую свою голівоньку фокусуватися на чомусь приємному. Я вишукую в кожному прожитому дні щось гарне або крутезне, щоб закинути в Інстаграм. І точнісінько так само я шукаю скарби, за які можна бути вдячною. Якийсь милий чоловік у супермаркеті, який дав мені 5 пенсів, їх не вистачало розрахуватися на касі. Маленьке цуценя, яке лащилося до мене, галас шпаків у парку і десятки інших речей, які влітають в одне ухо і вилітають в інше, якщо на них не зважати. 23. Розумне планування. Ви живете самі, як і я? Тепер, коли я не винаймаю помешкання ще з кимось на пару і працюю з дому, доводиться бути обережною. І хоча бути одній мені буває потрібно так само, як дихати, люди мені теж потрібні. Тож я планую принаймні 4 зустрічі на тиждень, навіть якщо мені не завжди хочеться цього. Проте я тоді насолоджуюся ними наповну, і це не дає мені доходити до діалогів з ручною мухою. Реальна історія. Колись я просиділа вдома цілих 4 дні і почала розмовляти з мухою. Я назвала її Десмонд. 24. Глибокий аналіз з усіх «а що, якби». Так легко давати себе мучити цими «а що, якби», чи «ліпше було б», «а що, якби б я ставилася до нього ліпше», особливо боляче усвідомлювати, що якби я поводилася інакше, у моєму випадку не була п'яним жахіттям, або якби ми не розійшлися, то все закінчилося б весіллям. Та минуле не змінити. Воно минуло. Ось у чому справа. Ми прийняли найкраще з можливих рішень, маючи доступну нам на той час інформацію. Був лише один чоловік, з яким я хотіла б одружитися, і коли ми розставалися, він сказав: «Я знаю, що ми одружимося, якщо залишимося разом, тому що я справді тебе кохаю, але думаю, що щасливими не будемо». І він мав 100% рацію. Це речення точно вмістило все наше можливе майбутнє. Якби тогочасний він одружився з тогочасною мною, ми не були б щасливі, нам потрібно було шукати щастя нарізно, кожному своїм шляхом. Тож, коли я справді починаю приглядати до того, а що, якби, і пірнаю в незвідані глибини ліпше було б тоді, я знаю, що наше рішення розійтися було правильним. Якби ми не розлучилися, до 31 року я вийшла б заміж.
До 32 оформила б іпотеку, до 33 була б, мабуть, вагітною. І все йшло б точнісінько за графіком, усе, чого очікує суспільство. Затишно сховавшись у цьому партнерстві, захищена від наслідків, я, мабуть, і далі пила б, доки мені б не перевалило за 40. Моїй залежності знадобилося б набагато більше часу, щоб перейти у хронічну фазу, тобто це просто б означало набагато повільніший і болючіший розрив. Ми б страшно скандалили, я б завжди присікувалась до дітей, і ми повільно б котилися б до розлучення. Ще б я обурювалася тим, що я така молода, сижу в клітці, хай навіть дуже гарні, позолочені, я сердилася б, як дитина, яку забирають з вечірки. Не приходьте до ери виховання дітей і справжньої кар'єри з чохлом від гітари, повним пекучого жалю за всім, чого ви не встигли зробити в юності, застерігає Шеріл Стрейд. Останній розділ цих стосунків став початком цілої нової книжки для мене. Тверезість життя в різних країнах, розуміння себе самої, публікації, без тяжких, шалених і сумних часів, які почалися після того розриву, я не була б знищена і не відродилася б. Я не відкрила б у собі силу, не викарбувала б свій нинішній характер, не намалювала б детальну карту самопізнання. І навіть якби б у мене була можливість, як у фільмі «Обережно двері зачиняються», повернутися в минуле і прожити все інакше, то знаю, що обрала б це життя. Хай суспільство й дивиться на нього трохи зизом. Запитайте себе, чи хотіли б ви справді повернутися і застрибнути в інший потяг, а цей пропустити? Добряче поміркуйте над цим. Відповідь вас, можливо, здивує. 25. Пошуки самотнього зразка для наслідування. Я зауважила, що коли сиджу, наприклад, в аеропорту чи на пляжі, то завжди мені в око впадають щасливі пари. Тепер я почала натомість вишукувати самотніх, так само, як шукаю причини для вдячності. І так я побачила менеджера в костюмі, який їхав на роликах і співав щось із «Gins and Yours». Так я побачила дівчину приблизно 25 років, яка пила чай лате, з головою поринувши в книжку. Дідуся, який обідав на самоті і поблажливо посміхався якійсь 40-річній іменинниці, яка валала «Я така стара!», мабуть, думаючи при цьому «Дитя моє, та ти ще молоде зелене». Називатися старими мають право лише люди за 80, як ось я. Звісно, я точно не можу знати, чи ці люди не мають пари, хіба що кину оком, чи є обручка на пальці. Проте шукати їх, бачити їх – це мені допомагає. Також це змушує мене розмірковувати, як мене бачать інші. Можливо, вони дивляться на мене, коли я лечу до Барселони одна і думають: «От, бідоласі не пощастило, нікого в неї немає». Тим часом я нещодавно стояла позаду, очевидно, самотньої жінки десь за 30, чекаючи на посадку, і єдине, про що я подумала, яке класне поєднання в'язаного гачком топа, варених вкорочених джинсів і сандалів на ремінцях. Мені навіть на думку не спало замислитися, чому вона летить сама, чи поспівчувати їй. 26. Космічний потенціал ненаписаного. Ми вже розглядали те, як сюжетні лінії телепрограм, кінофільмів та літературних творів зазвичай закінчуються перед вівтарем. Знято, і вони жили довго і щасливо. Крапка. Проте до вінчального фіналу під акомпанемент дзвонів головні герої зазвичай неодружені або переважно самотні аж до останніх 10 хвилин останнього сезону чи останнього розділу. У них може періодично спалахувати і згасати любовний інтерес. Рос і Рейчел у «Друзях», Керрі та Біг у «Сексі та місті», Алісія та Пітер у «Гарній дружині», Барні та Робін у «Як зустрів вашу маму», Емма й Декстер в «Одному дні» або «Нерозділене почуття до колеги», «Менталіст», «Незабутнє», «Вбивство»,
елементарно та зрештою будь-який детектив. Але основну частину сюжету вони залишаються без пари. Чому? Та тому, що це дає сценаристам набагато більше простору для фантазії, набагато більше місця для маневру. Самотні персонажі набагато цікавіші в плані сюжету. Вони можуть зірватися з місця і поїхати куди завгодно. Вони можуть зустрічатися з прем'єр-міністром, таємним серійним вбивцею. Ними набагато цікавіше гратися. Їхні фінали не написані. Я просто терпіти не могла, коли мої героїні виходили заміж, пише Ребекка Трейстер в «Усіх незаміжніх жінках». Лора з будиночка у прерії, нагадує Трейстер, завжди шкрябалася по городах, кидалася сніжками або з гучним гиканням скакала верхи, доки не вийшла заміж і не стала непорушною статечною дамою поряд із чоловіком. Немовля на її руках було найважливішою фігурою цілої сцени. Історія Лори добігла кінця. Усе, що варто було про неї розповідати, скінчилося, щойно вона вийшла заміж. Хіба це не додає нового, сумнівного характеру, статус-кво, вони одружилися? Кінець? Не те, що з подружніми парами все зрозуміло до кінця. Насправді їхні фінали теж не написані, проте в них можливості розвитку сюжету конкретніші, традиційніші і обмеженіші, ніж у вільного, як вітер самотнього героя, який справді може опинитися де завгодно, з ким завгодно і робити там усе, що йому заманеться. Можна дивитися на ненаписаність вашого фіналу як на щось позитивне, а не негативне. Як на спокусливу казку про вибір власної пригоди, а не страшну порожню сторінку. Не перестраховуйтеся у своїх фантазіях, складіть список своїх бажань, куди не входитиме жодна романтична прив'язаність, і кометою летіть до мети, не помічаючи перешкод. Скажи мені, як хочеш ти прожити оце своє несамовите, дорогоцінне це життя. Мері Олівер. Натхнення для самотньої радості. Серія подкастів. Без пари. Подкаст Наталі Карніф, який відкриває одну істину за іншою. З 20 до 39 років Наталі перебувала в постійних стосунках, а коли настав кінець її шлюбу, зрозуміла, що уявлення немає, як це бути самотньою, не кажучи вже про те, щоб насолоджуватися цим. Її гасло «Будьмо самотніми разом». На пробу, якби самотній статус у поп-культурі так шанували і так до нього прагнули, як до кохання, парності романтичних стосунків, то чи залишилися б ми в цих стосунках, знаючи, що вони не такі, як мають бути. TED-лекція Ерік Клайненберг «Життя без пари». У цій лекції веселий, приязний і неймовірно інтуїтивний соціолог, співавтор сучасної любові, розповідає про те, як йому довелося повоювати з видавництвом, котре хотіло, щоб книжці у сольному виконанні він дав депресивну назву «Самотні в Америці». Тут він проводить переконливо і разюче дослідження того, як сприймають людей без пари, а також заглиблюється в причини зростання групи американців, які добровільно обирають самотній статус. На пробу на картині Едвара Гопера «Опівнічники», яка прикрасила б суперобкладинку, якби погодився Клайненберг на назву «Самотні в Америці», зображено самотнього відвідувача за барною стійкою, який сидить спиною до глядача, а навпроти нього пара обличчям до глядача. Ми дивимося на чоловіка, який сидить до нас спиною, і проєктуємо на нього це відчуття самотності. Цікаво, що нам не видно його обличчя, тому що насправді він, можливо, посміхається і йому весело. Мені завжди здавалося, що чоловік і жінка на задньому плані справді самотні й сумні. Між цією парою не відчувається любові. Лекції Кейт Болік. Шукайте її ім'я. У подкастах.
Зокрема, її можна побачити в Lead Up і Long Story. Вона змінює правила гри і часто говорить про двобій між бажанням, близькості і прагненням до самотності. На пробу. Ще ніколи в історії не було так багато незаміжніх жінок, як нині. У США 53% жінок неодружені. Це безпрецедентне демографічне зрушення. Як висловилася дослідниця історії шлюбу Стефані Кунц, сьогодні ми переживаємо історичну революцію, таку саму болючу, далекосяжну і незворотну, як і промислова революція. І самотній статус відіграє в цій історії центральну роль, проте зовсім донедавна цю історію нам розказували нечасто. YouTube. Причини залишатися без пари. Від School of Life. Філософ Ален де Боттон розмірковує про тиск суспільства, яке вимагає парних стосунків, і про підтримування негативного ставлення до самотності. Ця коротка анімована замальовка детально розбирає потужні аргументи на користь самотності, які дають привід для роздумів. На пробу. Вважається просто неможливим бути водночас без пари й нормальним, каже Алан. Це підводить нас до колективної катастрофи, тому що величезну кількість людей, які не мають жодного вродженого бажання жити з кимось іншим і погано до цього ставляться, щороку піддають шеймінгу і мало не силоміць заганяють у подружнє життя. TED-лекція Беллі де Пауло. Цього вам ніколи не розповідали про людей без пари. Спробуйте подивитися цей і не відчути мурашок по всьому тілі від натхнення. Журнал The Atlantic називає Беллу найбільш передовою мислителькою-письменницею на тему самотнього досвіду. Вона вивчала психологію в Гарварді, написала багато книжок, серед яких виокремлені, як самотні зазнають стереотипізації, стигматизації, ігнорування і однаково живуть довго та щасливо. Я в захваті від того, як вона починає цю лекцію. Мені 63, і все життя прожила без пари. А тоді злегка вклоняється. Спантеличені глядачі завмирають. Через кілька секунд вони оговтуються і починаються аплодувати. Ця напружена пауза наочно показує, що в нас до самотності зазвичай ставлення не надто схвальне. Далі вона розповідає, як нам промивають мізки полюванням на єдиного, навіть якщо нам для щастя це не потрібно, і про брак життєствердних історій про задоволення від життя без пари. Вона розвінчує міф про те, що самотні люди нещасливі, наводячи цілий арсенал досліджень, які свідчать про інше. На пробу. Коли мені було 20 чи 30 із хвостиком, я знала, що потрібно вийти заміж, і знала, що я маю хотіти вийти заміж. Навіть зараз мені продовжують про це нагадувати, проте життя без пари стало моїм способом жити довго і щасливо. Плейлист для блаженства на самоті. Знаєш, у мене були сумніви, хочу побачити, як воно буде без тебе. Повертаюся до себе колишнього, мандрівника. Я – новий світанок, я – новеньке небо. От для чого закувати мене в ланцюги. Я не вчора народилася, щоб мною керували. Вона зрозуміла, що всі її сумніви – це думки інших людей. Про закінчення принизливих стосунків. Все добре, все нормально. Так чи інак, це було б неправильно. Цей кумедний інді-кавер класичної пісні Глорії Гейнор – це щось особливе, і мені подобається, як вони підставили довбаний замок замість дурнуватий. Даяна Рос. Настала пора вибиратися зі шкарлупи. Чтиво для самотніх. Найліпші книжки для самотніх, на мою думку, в довільному порядку. Усі незаміжні жінки. Більше для жінок. Автор Ребекка Трейстер. Бездоганно досліджена тема і написано ідеально. Шлях незаміжніх жінок у різні історичні епохи. Гарантовано відчуєте себе супергероїнею без пари. Сучасна любов, розслідування для всіх.
Автори Азіз Ансарі, Ерік Клайненберг. Міжнародний бестселер. Книжка пропонує дотепний і надзвичайно проникливий погляд на знайомства у перші 10 років цього тисячоліття. Як бути самотнім і щасливим. Цільова аудиторія – жінки, але можна читати всім. Автор Дженніфер Тейтс. Написано психологинею, яка детально знає свою тему – самотній статус. У книжці можна знайти фахові поради, сотні надзвичайно цікавих психологічних досліджень і конкретних випадків з її практики. Я дочитала цю книжку з палким відчуттям щастя від того, що не маю пари. У сольному виконанні «Як зародився феномен життя без пари і в чому його привабливість для всіх». Автор – соціолог Ерік Клайненберг. Це захопливий аналіз того, що підказало американцям обрати самотній статус на прикладі 300 конкретних випадків. Коли ми можемо дозволити собі жити без пари і не одружуватися, то зазвичай так і робимо, адже найбільше неодружених живе в найбагатших країнах. Незаміжня, творячи власне життя, більше для жінок. Автор Кейт Болік. Витончено написана книжка визнаної журналістки, редакторки журналу The Atlantic. Структурно вона побудована навколо певних історичних постатей, які показали авторці щось, чого вона сама не помітила б. За кого вийти заміж, коли це трапиться? Ці два питання визначають існування кожної жінки. Геніальний перший рядок. Знищуємо нав'язливий суспільством страх самотності. Дефіцит неодружених. Люди переконують себе, що їх пограбовано, тим часом, як насправді ніхто їх не грабував. Таке мислення породжене жалюгідною звичкою до поняття дефіциту, переконанням, що у світі всього бракує і на всіх нічого ніколи не вистачить. Гасло цього менталітету звучить так: «Хтось забрав моє». Елізабет Гілберт «Велика магія». Нещодавно мені надіслали анекдот про те, як жінка пішла на закупи в універмаг, де продають чоловіків. Універмаг має 6 поверхів, і вона може лише підійматися, але не спускатися. На кожен поверх вона має право заходити лише один раз. Жінка піднімається ескалатором з поверху на поверх, розглядає вітрини і помічає: чоловіки що далі, то кращі. У чому суть жарту? Вона вирушає на 6-й, останній поверх, щоб побачити, яких якісних чоловіків продають там. І на вході бачить табличку з написом: «На цьому поверсі немає чоловіків. Цей поверх існує виключно як доказ, що жінкам догодити неможливо». Смішно чи не так? А можливо й не смішно, тому що нам це торочать усе життя. І якщо ми чекатимемо надто довго, перебиратимемо то надто прискіпливо, не увірвемо собі чоловіка десь на 4-му поверсі, то заїдемо туди, де взагалі не залишиться чоловіків, дружин. Це все цілковита дурня. Вуді та трубочки з кремом. Ви дивилися «Зомбіленд»? Якщо ні, то подивіться обов'язково, бо це шедевр у своєму жанрі, де головні ролі грають Вуді Гаррельсон, Білл Мюррей та Емма Стоун, трійця моїх найулюбленіших акторів. Отже, в «Зомбіленді», персонаж якого грає Вуді, несамовито шукає трубочки з кремом Твінкіс. Твінкіс – це американська версія вівсяного печива. Ці ласощі є на кожній кухні, купити їх можна у будь-якій крамниці. Проте не забувайте, ми в епіцентрі зомбі-апокаліпсису, а отже, Твінкіс у продажу немає. І єдина надія Вуді задовольнити своє нав'язливе бажання заточити кілька свіженьких трубочок з кремом. Це знайти кілька коробок у вантажівці-рефрижераторі. Він ні про що інше не може думати, крім як би знайти ці ласощі. Коли вам кажуть, що щось ось-ось закінчиться, це викликає панічне бажання урвати собі щось негайно. Саме тому
Люди панічно скуповують косметику, коли оголошується про припинення випуску якоїсь лінії. Саме тому покупці давлять одне одного в Чорну п'ятницю, щоб ухопити плазмовий телевізор за півціни. Саме тому часто повторювана фраза «усіх путящих вже розібрали» наповнює страхом серця неодружених. Однак ви ж не Вуді, та й я теж. А неодружені кавалери не трубочки з кремом. Зустрічатися з кимось – це не штовхатися в черзі на розпродажі. Неодружені чоловіки і жінки ніколи не закінчаться. Обіцяю вам. На наступній сторінці ви можете побачити свіжу статистику щодо неодружених британців. Люблю я інколи вдарити фактом по паніці. 51% британців у віці 25-44 років неодружені. 98% неодружених у групі 18-24-річних. 2/3 жінок віком до 30 років незаміжні. Кількість британців віком 55 років, які ніколи не були одружені і не мають співмешканців, з 2002 року зросло на 92%. За прогнозами, в майбутньому одружиться лише кожен другий міленіал. Кількість домогосподарств у складі однієї людини в Британії за останні 40 років зросла більше, ніж удвічі. 7,7 мільйонів домогосподарств у Британії складаються з однієї особи. Це 28% усіх домогосподарств. У 1971 році їх було 17%. Тож, як бачите, дефіциту немає. Насправді маємо широкий вибір. Бідолашна Джен і плейбой Лео. Якщо жінка незаміжня, це не тому, що вона здійснила серію актів вибору, а радше тому, що її не вибрали, не відібрали, не захотіли, недостатньо цінували. Ребека Трейстер – усі незаміжні жінки. Нещодавно я була на входинах і раптом аж прозріла, як по-різному ми сприймаємо неодружених чоловіків і жінок. Ми грали у гру, в якій треба було відгадати знаменитість за одною єдиною фразою, якою можна було описати. Акторка, якій не щастить у коханні, загадала моя подруга. Дженніфер Еністон. Тріумфально завалали 3 голоси. Мій, зокрема. Потім ми вгадали колишнього чоловіка Дженніфер, Бреда Піта, за підказкою «Бійцівський клуб». Згодом я зрозуміла, хоч в той час Бред і був без пари, і розлучився вдруге, його ніколи не загадували б як актора, якому не щастить у коханні. Чи не так? Ніколи ні за що. Адже дивно. Це навело мене на думку про різні лексикони, якими ми користуємося, говорячи про неодружених чоловіків і жінок, і про потужний ефект від цього. Незаміжнім жінкам не пощастило, їх треба жаліти. Вони самотні і ні за що не обрали б самі кляту долю одиначок. Люди часто кажуть, вона не може втриматися біля чоловіка. Дідько, я сама так казала. Але ми ніколи не сказали б, він не може втриматися біля жінки. Принаймні, я б не сказала. Бідолашна, нещасна, хоче завести дитину для себе. Ці слова майже виключно вживаються на позначення жінок у стосунках. Чоловіків так не називають. А якщо й називають, то дуже рідко. Сюди ж можна докинути дорога і вимоглива. Жінки, яких визначають чоловіки. Ще одно про гру, в яку ми грали на входинах. Дженніфер Еністон давали визначення через її особисте життя, а от Бреду Піту через його кар'єру. Навіть якщо з 2 слів Рейчел – друзі, миттєво було б зрозуміло, про кого йдеться. Ми автоматично спершу звертаємося до її любовних негараздів. Жінок визначають чоловіки-партнери, а от чоловіків – ні.
Якось у телесеріалі «Скандал» я побачила сцену, яка чітко це показала. Звісно, я знаю, що сценаристи «Скандалу» не фахові соціологи, а сам серіал – вигадка. А шкода, ліпше б президентом була Олівія Поуп, а не цей блазень. Та все ж зробіть ласку, прочитайте. Ебі розмовляє зі своїм хлопцем Лео. Обоє мають однакові важливі посади. Ебі. У кожній статті про мене так чи інак згадується твоє ім'я, тому що, мабуть, це так правильно, щоб згадати моє ім'я, вони також мають повідомити на весь світ, що є ще один чоловік, який мене хоче. Мою роботу, мої здобутки, мої нагороди. Я сама собою не становлю цінності, якщо не можна приплести те, що я подружка вашингтонського політика Лео Бергена. Скажи мені, Лео, коли пишуть статті про тебе, то часто згадують моє ім'я? У самісіньке яблучко, як точно зауважено. Бідолашна Джен. А тепер повернімося до реальних людей і реальної преси. Дженніфер Еністон і Леонардо Ді Капріо на момент написання цих рядків не одружені, неймовірно успішні, їм обом за 40. Чому я вибрала саме їх? Тому що вони живі уособлення того, як по-різному суспільство сприймає неодружених чоловіків і жінок. Щоразу, як Дженніфер з кимось розлучається, її показують безутішною, сумною, з розбитим серцем, під акомпанемент бомби з годинниковим механізмом, цокання біологічного годинника. Тим часом Лео після чергового розриву з'являється цілим і неушкодженим, ще не нагулявшись із гучним ревом «Воля!», як у хороброму серці, стрілою мчить на найближчий конкурс моделей. Нас усіх переслідує таблоїдний образ Дженніфер Еністон, у якому вона не людина, а персонаж. Усміхнена, спортивна жінка, щаслива, але явно глибоко засмучена тим, що незаміжня і не має дітей, пише Додай Стюарт у «Джезебел». Він нагадує нам, якщо ти не виконуєш того, що від тебе очікується, знайти чоловіка, паруватися, розмножатися, отже, ти робиш щось не так. Власне, з тобою, мабуть, щось не гаразд. Те, як преса затамувала подих і стежить за маткою Дженніфер Еністон, впливає на самотніх жінок скрізь і всюди. Чому? Бо там заховані послання, написані невидимим чорним переконанням, які підступно прокрадаються у наш мозок. Вона, мабуть, нещаслива, твердить написане невидимими чорнилом. Отже, ти теж, очевидно, нещаслива. Самій Дженніфер Еністон уже так набридла ця пильна увага, що вона завдала пресі кілька дуже недвозначних ударів у відповідь. Сам лише обсяг ресурсів, які просто зараз витрачає преса, намагаючись лише дізнатися, вагітна я чи ні, у 100-мільйонний раз. Але ж хто ж рахує, пише Джен, свідчить про вкоріненість уявлення, що жінки якісь недосконалі, неуспішні чи нещасливі, якщо в них немає чоловіка і дітей. Плейбой Лео. Чоловіки також зазнають стереотипізації. Ігнорувати це, як піти на марш за рівність в оплаті праці. А тоді прискакати на побачення в ресторан і очікувати, що розраховуватиметься кавалер. Рівність означає оплачувати порівну й рахунки люди добрі. Вони серцеїди, плейбої, жеребці, вітругони і не пропускають жодної спідниці. Вони хижаки, які начиталися гри і заманюють довірливу здобич до свого парубоцького лігва, де спокушають її музикою шаде, ліжками, що обертаються, і атласними тросами. Бридко. Чоловік Дон Жуан, а от доньї Жуани у нас просто немає. Погляньмо, що за цирк влаштувала преса навколо віднедавно знову вільного Лео. Це ж людям насміх, підкорювача сердець. Лео оточують легіони красунь. Жінки їдять у нього з рук.
Він смакує самотнє життя, неначе якийсь представник родини котячих хлебче сметанку з миски. Деякі ЗМІ навіть нагородили його дурнуватим прізвиськом Лео Велас. Джордж і Амаль. Ще одне яскраве порівняння – це ставлення преси до заручин. Погляньмо, як ЗМІ подавали заручини Дженніфер Еністон з нині колишнім чоловіком Джастіном Теру. Заручини Еністон відбулися під супровід полегшеного зітхання в газетних заголовках на зразок «Дочекалася», а одне видання заявило на першій сторінці, що вона нарешті щаслива, неначе все її життя до цього було суцільним мороком і відчаєм, пише Стюарт у Джезебел. А от заручини Джорджа Клуні з Амаль не супроводжували заголовки «Дочекався» чи «Нарешті щасливий», принаймні не стосовно нього. Газета Daily Mail розмістила знімок Амаль з підписом «Погляд, який каже: я підчепила на гачок чоловіка, який терпіти не може зобов'язань». Гламурна британська адвокатеса нарешті приручила Джорджа Клуні. Бачите різницю? Мова і підводки дають чітко зрозуміти, що в очах суспільства неодружені чоловіки цінуються вище, ніж неодружені жінки. Амаль – визначний адвокат, захисниця прав людини, рівня йому, якщо не вища, в категорії бажаної здобичі, і однаково, за словами преси, вона підчепила, запопала, приручила і упіймала його. Згодом Амаль у дотепній промові сказала, як вдячна за зустрічі із Клуні, тому що мені було 35 і я вже була готова змиритися з думкою, що залишуся в дівках. З одного боку, мені дуже імпонує те, що вона визнала страх залишитися старою панною. Молодчина Амаль, така мила вразливість, проте з іншого мене вразили подвійні стандарти. Можете уявити, як Клуні дякує їй за те, що вона з'явилася і порятувала його від довічного парубоцтва. Ні. А якщо вже говорити про різницю у віці, то вона між ними становить 17 років. Я не бачила жодної статті, яка б його за це ганьбила. Проте пам'ятаєте, який галас здійснила преса, коли Сем Тейлор Джонсон вийшла за Аарона, молодшого за неї на 24 роки. Звісно, її назвали викрадачкою немовлят. Чи коли Шеріл Коул зійшлася на 11 років молодшим Ліамом Пейном, Шеріл називали хижачкою на волі, коли вона згодом розійшлась. Очевидно, стосунки між старшим чоловіком і молодшою жінкою не викликають заперечень у преси, а от коли навпаки, то в журналістів зносить дах. А ще коли пара розлучається, часто заведено вважати, що ініціатором був чоловік. Саме тому зіркові пари наголошують на тому, що рішення було взаємним, так, справді, коли роблять нарізно заяви для преси. Це все через схильність ЗМІ та цілого суспільства на всі лади смакувати припущення, що це чоловік пішов від жінки. Автомобілі та будинки. Усе це лише підсилює безглузде уявлення, ніби жінки з віком знецінюються, а чоловіки навпаки ростуть у ціні. Що жінки – це автомобілі, а чоловіки – будинки. Старших неодружених чоловіків малюють такими собі сніговими барсами, тільки на них менше цяток. Вони невловимі, цінні та гламурні. А хто тоді старші незаміжні жінки? Мабуть, самотні газелі? Заблукалі, вразливі, розгублені. Це секстиська, ейджистська, застаріла демагогія. Уявіть світ, у якому журнал People публікує добірку знімків знаменитих чоловіків під заголовком «Ці мужчини залишилися на полиці». Такого не може бути, чи не так? А от у 1980-ті цей журнал надрукував на обкладинці світлини жінок з питанням «Ті жінки старі панни?» Пошукайте зображення в Google, якщо вам цікаво.
Уявіть світ, де на весіллі чоловіки кидаються купою один на одного, щоб видерти собі кинутий носовичок і дізнатися, хто одружиметься наступним. На весіллях я завжди йду до вбиральні, аби не мучити себе сценою кидання букету. Кар'єристки. У кризі неодружених відверто звинувачують лише незаміжніх жінок. Це наша вина. Просто щоб ви знали. Кажуть, що це через те, що ми кар'єристки, які заморожують немовлят. Зазвичай це ілюструють зображенням жінки з валізкою-дипломатом. Я буквально ніколи не бачила жінку з дипломатом. І немовляв у кубі льоду. І такого не зустрічала, а якби я таке побачила, то неодмінно викликала б поліцію. То нічого, що чоловіки теж обирають неодружене життя. Чоловіки також працюють, чоловіки також заморожують свою сперму. Це не важливо, а вже ж дивіться на жінок, тих жінок, які егоїстично вирішують стати кар'єристками, щоб мати змогу купувати харчі і мати дах над головою. А ще нещодавно я побачила заголовок «Британія перетворюється на націю Бриджит Джонс». Грррр, хавайся в жито. Так і бачу навалу 25-метрових незаміжніх дам, які егоїстично топчуть лондонський Тауерс. Своїми підборами, шпильками викликають цунамі на Темзі, розмахуючи гігантськими заплатними відомостями. Чому не написати «Британія перетворюється на націю Бриджит Джонс і Деніелів Кліверів»? Відсутність уваги до неодружених чоловіків дуже вже впадає у вічі. А ще був заголовок «Одиначки у стилі Бріджит Джонс створюють загрозу кризи на ринку житла». Це ми викликаємо кризу на ринку житла? Мамцю рідненька, як це нам вдалося? А коли прочитати статтю, то виявляється, що кризу, яка зовсім і не криза, спричинили домогосподарства неодружених людей. А чи не складають майже половину тих домогосподарств неодружені чоловіки? Проте це ж не чоловіки викликають житлову кризу, а жінки. Не забули? Тож ось що виходить у підсумку. Незаміжні жінки вже так задовбалися тягати за собою дипломати і заморожувати немовлят у гігантських кубах льоду, що вони не виходять заміж і спричинили житлову кризу. Годиться? Трясся ж вашій матері. Перепрошую, що я піду, помедитую трохи, щоб заспокоїтися. Коротка пауза, лунає флейта пана. Як ЗМІ реагують на щасливих неодружених. Я повернулася. Дякую, що зачекали. Крім того, часто спостерігається негативна реакція на кімінг-аути, коли хтось розповідає у пресі про своє щасливе життя без пари. У 2011 році тоді 39-річна незаміжня журналістка на ім'я Кейт Болік з'явилася на обкладинці американського журналу The Atlantic з підписом «Що, заміж? Мені?». І її блискуча стаття в тому журналі розійшлася вмить. Проте на Кейт вилили тони негативу. Чоловіки казали: «Та що ти в голову про себе взяла, зазнайкувате стерво, не можеш знайти собі рівного», розповідає Кейт. Ніби на них хтось нападав. А через деякий час я обідала з одним приятелем, і він допоміг пролити світло на причини такої реакції. Він сказав: якщо жінки більше не рватимуться заміж, що це означає для мого самосприйняття? Мене виховали годувальником родини, який дбає про всіх. Це змусило мене замислитись. Зовсім несподівано Кейт стала мішенню і для тролінгу з боку жінок. Багато з них казали те саме, що й чоловіки. Що, невже немає нікого гідного, щоб вийти заміж? Але вони ще додавали: ти про це пошкодуєш. Зараз у 39 так легко казати, але коли ти постарієш, то заспіваєш іншої. Можливо, так і буде, міркує Кейт. І в цьому вся причина, вам не здається? Ми маємо право міняти свою думку, коли нам заманеться, і не відчувати себе винними.
як таксі вмикає зелене чи червоне світло, вільно, зайнято. Нас привчили уявляти своє життя у формі шлюбу назавжди. Тож може існувати і тенденція уявляти життя без пари, як вибір назавжди, каже Кейт. Багато хто запитує мене: то що, ти все життя так і не виходитимеш заміж? Я відповідаю, що річ не в тім, щоб пов'язати себе навіки незаміжнім статусом, а в тому, щоб дозволити собі сумніватися в усталених поглядах. Насправді зараз рідко можна побачити щось, що триває завжди. Наше покоління тривалий час живе то без пари, то в серійній моногамії. Я хочу сказати, що цінувати треба й одне й інше, а не переоцінювати одне чи інше. Ми перетворюємося на ходячі підтвердження банальних кліше. Тож на пресі лежить відповідальність за чималу частину стереотипів про неодружених чоловіків-жінок. Цікаво, як це впливає і на чоловіків, і на жінок. Ми завжди розмірковуємо про те, що робить з жінками наратив про бідолашну Джен, але ніколи не замислюємося, як впливає на чоловіків усе пов'язане зі стереотипом плейбоя Лео. Жінки, на хвильку абстрагуйтеся від здивування й уявіть, як вам раз по раз повторюють, що ви відчуватимете себе в пастці, якщо одружитеся, що ваш нормальний спосіб життя – це ганяти за самцями, що ви не втримаєте свою вагіну в трусах, що всі чоловіки намагаються зробити вам дитину, що вірність обіцянці для вас – це щось страшніше за атомну війну. Коли ви припините вбиратися і почнете просто надягати той стандартний одяг, який підкладатимуть вам щодня, коли ви забудете, хто ви і чого хочете, і просто почнете перетворюватися на те, що вам про вас торочать, я часто розмірковую над тим, скільки жінок мріють вийти заміж і народити дітей або журяться тим, що не мають пари. Тому що нам постійно повторюють: тобі потрібно те і те, адже ти жінка. Неначе по команді. Ми всі маршуємо до цілі вийти заміж або придаємо в подушку. Аналогічно я б хотіла знати, скільки чоловіків думають, що бояться зав'язати себе обов'язками просто тому, що їм раз по раз повторювали, що це не для них. Це якби комусь дали шматок торта зі словами «Хочеш тортика?», але він тобі не засмакує. Через цей торт ти відчуєш себе в пастці. Що означає «не хочу»? На мою думку, жінки, що прагнуть шлюбу, і чоловіки, які його уникають, це переважно соціальний конструкт. Маленьким дівчаткам дають гратися ляльковими кухнями та вдягають у рожеве, а хлопчикам дарують іграшкові трактори і синій одяг. І так суспільство нас формує змалечку, будує нас із рожевих або синіх кубиків, і тому ми часто перетворюємося на ходячі підтвердження банальних кліше. Нам серйозно треба знищити наратив про бідолашну Джен, але треба також і позбутися наративу про плейбоя Лео. Чому просто не можна бути мільйонами і мільярдами особистостей, неймовірно різноманітних представників свого гендеру? Щоб нас не називали Бріджет і не втискували в сексуальні міні-спіднички, або не запихали в дорогі костюми і не казали бути Деніелом Клівером. Реальність неодружених чоловіків. У мене просто дах зносить, коли всіх самотніх чоловіків підганяють під один ранжер і називають бабіями, вічними хлопчиками, яким потрібен тільки секс, і вітрогонами. Серед моїх бойфрендів було трохи ідіотів, але я ж не тверджу, що всі чоловіки ідіоти. Так само не варто думати, що всі незаміжні жінки за 30 сплять і бачать, як би завагітніти. Нам, жінкам, відомо, як це дратує, тож не варто й нам робити узагальнення про половину всього населення. Якщо це неприємно нам, то неприємно і їм. Тож у пошуках істини я попросила декількох реальних самотніх чоловіків розповісти про свій досвід. Ієн.
Є типи, які наводять жах на весь Тіндер і залишають за собою шлейф розбитих сердець і венеричних хвороб. Але їх мало. Більшість самотніх чоловіків від 30 років просто ще не знайшли свою людину, пережили важкі часи, хочуть ще нагулятися і попарубкувати, або зрозуміли, що зараз вже не обов'язково хутенько женитися. Чи питали мене, чому я без пари? Звісно, як на мене, це дуже особисте питання, яке не варто ставити людині, хіба що коли ти з нею близько знайомий. Проте я відверто відповідаю, що живу собі сам і будую чудове життя, яке колись сподіваюся розділити з правильною людиною. Я бачив той фільм з Мелом Гібсоном про те, чого хочуть жінки. Він аж ніяк не базується на фактах. Тож ось що я вам скажу. Більшість самотніх чоловіків хочуть просто того самого, що й більшість самотніх жінок. Ернст. Я знаю і жінок, і чоловіків, які знімають випадкових партнерів. Мої одружені друзі постійно тиснуть на мене і вимагають знайти собі пару. Нещодавно я був єдиним нежонатим гостем на весіллі, і мені на всілякі лади повторювали: «Не журися, рано чи пізно ти знайдеш свою дівчину». Те, що я розлучений, зазвичай захищає мене від надто нав'язливих розпитань про те, що в мене немає пари, але коли мене все ж таки запитують, я зазвичай відбуваюся жартами. Не хочу, щоб ще хтось знову зі мною мордувався. Або, якщо це добре знайома людина, я просто запевняю, що й так щасливий, і мені подобається віддавати свою увагу кар'єрі та дітям. Є щасливі неодружені чоловіки, самотні неодружені чоловіки, щасливі в парі чоловіки і самотні в парі чоловіки. Я побував у всіх 4 іпостасях у різні періоди свого життя. Хоч як це іронічно, але я, можливо, зараз більш готовий до серйозних стосунків, ніж будь-коли раніше. Просто тому, що стосунки мені не потрібні, я по-справжньому щасливий. Чому ти без пари? У цьому розділі ви не знайдете ні зрілості, ні дзену, ні великодушності. Але тим, хто думає, що я завжди мушу бути зрілою і преподобною, я великодушно скажу: не діставайте мене і щезніть. Нам потрібно поговорити про це, тому що це дуже бісить неодружених людей. Коли ти комусь одруженому кажеш, що не маєш пари, то здається, ніби ти зізнався, що маєш якусь загадкову болячку. А він лікар, який негайно має поставити діагноз «Чому?» і зцілити тебе від недуги. Зараз ми цьому зарадимо. Коли хтось запитує, чому така чудова людина, як ти, без пари, він ніби хоче сказати: тож у чому секрет? Що ж насправді з тобою не так? Яку хибу ти ховаєш під гарною сукнею, дорогим костюмом? У чим же річ? Найліпше на це відреагувала Бріджит Джонс з абсолютно незворушним виразом обличчя. Проблема в тому, що під одягом все тіло у нас вкрите лускою. Я цілком це розумію, оскільки теж чіплялася до неодружених із цим «зарадимо твоїй біді», коли була нерозкаяною любовною наркоманкою у віці за 20. Мене жахало, що хтось не має пари, і я намагалася рятувати бідолагу з такої страшної халепи. Ось, лови цю пораду від мене, це твій рятівний плід. А може, ти хотіла б зустрічатися із цим чоловіком з моїх контактів на Фейсбук, з яким я сама ніколи б і не мріяла про побачення. Відчуття життя, що не склалося, що ти без пари, виникає після 1000 дрібних парізів з співчутливими фразами і порадами. Ну нічого, ще когось зустрінеш. Або ти спробувала? Схоже, люди просто не можуть дати неодруженим спокій. Для суспільства є щось дивакувати в тому, що хтось не має пари. Майже так само, як і коли хтось не п'є. Коли ви самотні або не вживаєте, люди думають, що ви маєте їм щось пояснювати. Люди без пари – законна мішень для розпитувань, як і непитущі. Це нормально. Та це стосується не лише самотніх. Пари, які вже бозна скільки прожили разом, але вирішили не одружуватися чи не народжувати дітей,
також мішень. І ті, в кого одна дитина, як це не дивно. Парам з обручками і 2 дітьми можна мішати життєвий вибір цих диваків з молох-болотом і ще довго перетирати їх на зубах після того, як ті вийдуть із-за столу. А ще є обурливо безпардонне. А чому ви розлучені? Моя подруга каже, що їй завжди так і тягне відповісти. А чому ви ще одружені? Отже, якщо ви ще не стали на традиційний шлях шлюбу плюс 2 діток, вам доведеться захищати свій вибір перед суспільством. Зрозуміло? Найпоширеніші закиди. Мені кажуть, чому ти без пари? Що хочеться сказати? Ой, навіть не знаю. Та вже якщо ми почали допит на дуже особисту тему на перших хвилинах знайомства, то чому одружилися ви? Чи були до цього обоє готові? Як ви гадаєте, хто із вас зраджуватиме? Я чула, що ви спите в різних кімнатах, чого б це раптом? Нумо, викладайте прямо. У фразі «повірити не можу, що ти без пари» ховається припущення, особливо якщо це сказано жінці, що вас ніхто не обрав. Через що люди відразу дивуються, як так може бути, адже ви дуже гарна пара. Це, власне, комплімент в обгорці архаїчного суспільного уявлення. Насправді я кажу, ой, та в мене жахливий смак, коли доходить до чоловіків. Моє лоно скрізь знайде найбільш емоційно недосяжного чоловіка. Я побачила, що коли я зразу беру провину на себе, радники здебільшого усміхаються і дають мені спокій, а не намагаються поставити діагноз чи допомогти. Коли у мене хтось є, мені кажуть, це трапиться, коли ти навіть не чекатимеш. Що хочеться сказати? Свята правда, негайно припиню дивитися на чоловіків, замкнуся вдома і почну вишивати хрестиком. Насправді я кажу, то ви обоє на побачення ніколи не ходили? Мені кажуть, ой ні, тобто так, ходили. Тоді я кажу, то як воно достеменно було? Ви також із кимось зустрічалися, як і я зараз? Мені кажуть, ну мабуть так. Тоді я кажу, ну і добре, то можна я далі зустрічатимуся із своїм другом. Співрозмовники кидають і нервово шукають, з ким би ще потеревеніти. Коли в мене нікого немає. Коли в мене хтось є, я заміжня, бо в мене хтось є. Коли в мене нікого немає, я незаміжня, бо в мене нікого немає. Так чи інак, але я щось роблю не так. Зрозуміли? Ну й гаразд. Мені кажуть, а ти пробувала мобільні додатки для знайомств? Чула про отой Бумбл? Моя подружка познайомилася там і ось щойно були заручені. Що хочеться сказати? Додатки для знайомств? Що це за чорна магія? Я ніколи не чула про якийсь фумбл. Благаю, просвітіть мене ще своїми новітніми передовими ідеями. Мабуть, коли і у мене буде той диво фумбл, то й мені пощастить, як тій подружці. Насправді я кажу, так, я пробувала. Бумбл, дякую. Рада за подружку. Коли мене кинули, мені кажуть, ох ти ж, біднятко, ти читала правила, вони змінили моє життя. Завдяки цій книжці у мене є він, киває в бік благовірного. Що хочеться сказати? Це отой, що зазирає в пазуху офіціанці, бо його заводить лише щось недосяжне? Насправді я кажу, так, читала, на мене це якийсь секстинський домострой, проте однаково дякую. Коли я когось покинула, мені кажуть, знаєш що, ти просто надто перебірлива, потрібно знизити планку. Що хочеться сказати? Так, звісно, 100%. Наступного разу, коли перший ліпший чувак у супермаркеті обернеться зацінити мою дупу, я просто зобов'язана залишитися з ним навіки, бо він же мене хоче. І хоч він мені задарма не потрібен, перебирати я не можу собі дозволити. Насправді я кажу, якщо чесно, я ліпше залишуся сама, ніж знижу вимоги. Власне, сама така розмова відбулася в мене вчора з тією різницею, що після моїх слів «я не збираюся йти на компроміс»,
ліпше залишитися все життя незаміжньою, ніж жити аби з ким. Заміжня дама сказала: ти говориш точнісінько, як моя приятелька, яка вже 10 років сама. Жодна з вас ніколи не вийде заміж, ні за кого. Ця дама насправді дуже мила жіночка, але у мене було таке відчуття, ніби вона щойно наставила на мене чарівну паличку і закляла мене на віки вік жити самотно. Бо я насмілилася перебирати, з ким мені ділити ліжко та своє життя. Це було дико, але, на жаль, не незвично. Пам'ятайте, що людям не все потрібно знати. А вже ж, я знаю, як дратує, коли люди думають, що мають право знати про вас те, що їм насправді знати не потрібно. Утім, ви не мусите їм підігрувати. Ви не зобов'язані давати їм детальні пояснення, виносити їх на суд в усіх подробицях ваше особисте життя або виправдовуватися за своє рішення залишатися без пари. Я все ще інколи пояснюю свій самотній статус людям. Я ловлю себе на цьому і запитую, для чого я це роблю. Зазвичай тому, що я надто переймаюся думкою певної особи щодо мене. Тому я перестаю це робити. Зараз я частіше просто кажу: я не заміжня, з байдужим, непроникливим виразом, одразу відбиваючи в людей охоту розпитувати далі. І залишаюся жінкою-загадкою. Я асексуалка, шпигунка. Вони просто уявлення не мають. А може я без пари, тому що вбила і з'їла свого останнього бойфренда, тому мене потрібно називати чорною вдовою. Мені страшенно подобається бути загадковою. Мені подобається, що вічно невловима Кейт Мос на всі випадки життя має просто практичне правило. Ніколи не нарікай, ніколи не пояснюй. Це стало моїм новим гаслом. Я дуже добре розумію, як Бріоні Гордон дістали ці намагання допомогти їй незаміжній у книжці «Чужі трусики» та «Йди ти». Ні, серйозно. Кого це ти із себе вдаєш? Опру Вінфрі? Чи що, коли ти кажеш мені, що я лише тоді знайду кохання, коли стану щасливою в собі, мені хочеться перекривити тебе, як перекривив би 5-річний хлопчисько, ще й скорчити огидливу гримасу. Замість порадити їм щезнути в тумані, я уявляю, що я скеля. Я запозичила це у своєї приятельки Голі, коли вона діловито сказала: я практикую беззахисність і уявляю, що я скеля, чим розсмішила мене до сліз. Я просто уявила собі її у вигляді дуже гарненької скелі з оченятами, яка за допомогою скельної магії вуду відвертає спрямовані в неї пращі та стріли, а ці зависають довкола неї граційною дугою. І нарешті, щойно ви знайдете місце, де вам буде справді комфортно з вашим рішенням жити без пари. Нічиї слова про вас більше не турбуватимуть. Як казав Ганді, ніхто не може зробити мені боляче без мого дозволу. Я часто повторюю ці слова собі, щоб вони закарбувалися в моїй чутливій, вразливій шкірі. Мені здається, я не можу захистити себе від болю першого разу, але від мене залежить, щоб мене не продовжували ранити знову. То чому ж люди це роблять? Для чого? Запитують, чому ти без пари? Гадаю, просто тому, що нам подобається, коли інші обирають те саме, що й ми, і нам не просто зрозуміти тих, хто не такий самий. Мені особисто дуже важко зрозуміти людей, яким не подобається подорожувати, або які не люблять тварин. І я намагаюся вмовити їх здійснити мандрівку чи полюбити і завести якусь тваринку. Тим часом, як вони, власне, мають право на свій вибір і свої думки. Психологиня Бела Де Пауло влучно підсумувала це. Люди, яким подобається бути одинокими, які обрали самотність, становлять загрозу звичним поглядам на те, чого варто хотіти. Ті, хто випитують, а чому ти без пари, роблять це не з
лихим наміром і навіть не з почуттям зверхності. Вони просто намагаються допомогти вам застрибнути в останній вагон парного життя, тому що ці підтвердять правильність їхнього вибору і не спантеличуватиме їх. Я залишу вам цю чудову мудрість, яка заслуговує красуватися на всіх бамперах і підставках під склянки. Люди тебе не зможуть зачепити заживе, якщо ти не даси їм ключа. Моя мама. Я забуваю і вчу уроки наново. Рибка Дорі в особистому розвитку. Попри всі мої откровення, всі моменти, коли сонце пробивалося крізь хмари і осявало все, що до чого доторкалося моє повторне входження в атмосферу побачень, після блаженного спокою річної самотності було щонайменше турбулентним. Тут треба вставити емоджі з мавпочкою, яка затуляється руками. Чому? Навчання – це нелінійний процес. Найліпше його можна описати як рух по колу, навіть петлеподібний. Ось вам уповільнена картинка, вид згори, як я вчилася. Мені доводиться повторно вчити уроки знову і знову, і знову. Аж доки матеріал не запам'ятається. Я щось вивчила, забула, про це вивчила знову і згадала: ой, та я ж це вже проходила ще у 2014-му. Я рибка Дорі, тому що стосується особистого розвитку. Насправді. Як виявилося, зустрічатися з кимось із розумом дуже нагадує спроби пити з розумом. Легше зовсім не мати стосунків чи не пити. Мені стало важче зберігати свою радість самотності після того, як я повернулася на американські гірки стосунків. Якось я мала про це розмову через електронне листування з Еріком Зіммером, легендарним ведучим подкасту «Той, якого ти годуєш». Я сказала, виявляється, що душевне здоров'я – не лінійний наратив, а радше якась незрозуміла спіраль. Ерік, як завжди, дав мудру відповідь. Сподіватимемося, що це висхідна спіраль. Мені здається, я теж повертаюся до тих самих проблем, але щоразу я піднімаюся на трішки вищий рівень. Так, він абсолютно має рацію. Чому навчання йде петлями? Це просто нейробіологія. Просто ваш мозок намагається йти вже уторованими стежками, шляхом найменшого спротиву. Пам'ятаєте на сторінці 50? Саме тому ви маєте казати йому: «Зачекай, мозку, я більше не зустрічаюся з байдужими хлопцями, зараз мені подобаються зацікавлені». І легенько скеровувати його у правильному напрямку. Або «Зачекай, мозку, ми знаємо, що навіть і без пари ми не будемо неповноцінними», коли він намагатиметься кинути у звичну прірву. Ось у чому суть. Чи не так? Продовжувати тягнутися, намагатися видряпатися, навіть якщо ви раптом опиняєтеся в крутому піке. У вас будуть дні, цілком занурені в одне єдине горе. У мене вони все ще трапляються. А тоді і інше, коли ви почуватиметеся супергероєм серед самотніх. Це все добре, це нормально. На наступних сторінках цієї книжки я покажу вам чимало записів зі свого щоденника, в яких я буваю те, що вже не знаю і вчу не наново протягом року, коли я знову почала зустрічатися з чоловіками. Про місце для чекання. Мені здається, що більшу частину свого дорослого життя я провела в очікуванні відповіді на смс-ку від когось, хто мені подобався. У мене були наполовину прожиті дні, коли я впівока стежила за телефоном. Я потратила місяці, оновлюючи вхідні повідомлення в поштовій скринці, марно сподіваючись на лист. Я вимикала сповіщення для сайту знайомств, тому що я ж надто заклопотана і важлива особа, щоб мені морочив голову цей сайт, а тоді заходила туди по 10 разів на день. Я цілі роки провела в місці для чекання, з відчуттям, що моє життя ось-ось почнеться, щойно він відповість на мою смс-ку. З відчуттям, що щастя може прийти з повідомленням на WhatsApp.
що задоволення від життя може принести на крилах синя пташка Твіттер. Я не одна така. У мене є подруга, яка понад 10 років не звільняється з нудної роботи і не шукає щось цікавіше, тому що тут чудові умови для декретної відпустки. І що довше вона там працює, то вище декретні виплати. Одна проблема. Моя приятелька наразі незаміжня і навіть ані трошки не вагітна. Місце для чекання непридатне для життя. Це життя наполовину. Місце для чекання, доктор Сьюз, чекають на відправлення потяга або прибуття автобуса, відліт літака чи прихід листоноші. Чекають, що піде дощ або задзвонить телефон, або почне падати сніг, або чекають на так чи ні, або щоб відросло волосся. Усі просто чекають. Чекають, що риба почне клювати, або чекають на вітер, щоб запустити змія в небо, або сидять і чекають вечора п'ятниці. Я вирішую переїхати з місця для чекання до Брюгге. Квітень 2015 рік. Я вирішила переселитися на деякий час до Брюгге, хоча зустрічалася на той час із людиною, яка мені була по-справжньому небайдужа. Я до нього не байдужа, але його зрозуміти важко. Інколи він зникає з радара на кілька днів. Камера показує лише перекати поле та безкраї поля пшениці під акомпанемент зюрчання цвіркунів. А тоді мій телефон оживає, і він скакує в кадр, прямісінько мені під ніс зі словами, що ти страшенно скучав за мною і взагалі, що я планую робити завтра. Він доводить мене до відчаю, тому я вирішила більше з ним не бачитися, переключитися на щось зовсім інше. Для мене це величезний крок уперед. 2 роки тому я ніколи б такого не зробила. Схоже, він не дуже радий, коли я кажу йому про переїзд до Брюгге. Надовго? Проте це не моя проблема. Пам'ятаєте, як преса прозвала Кейт Мілтон? Кеті Почекун. Бо ж вона, вочевидь, сиділа, вся така красива, нервово хрустіла під мізенним пальцем, шукала в інтернеті білопінні весільні сукні і нетерпляче чекала освічення принца Вільяма. Насправді, можливо, їй було однаково, а можливо, це саме вона не була готова до заручин. Це просто ще один приклад того, як преса заганяє пару в рамки стереотипів. Я зрозуміла, що мені страшенно набридло бути почекуном. Я усвідомила, що це прекрасне життя дається нам лише один раз. І провести його, мотаючись по Британії, коли насправді мені хотілося жити в Брюгге, лише тому, що якийсь красунчик, можливо, хоче, не хоче, підкреслити потрібне, зі мною зустрічатися. Це треба бути не сповна розуму. У мене було таке відчуття, ніби він влаштував мені співбесіду на роль своєї дівчини. Тільки процес співбесіди розтягнувся на місяці, і я вже більше не хотіла чекати на результат. Та ну його таке щастя. Перед моїм від'їздом до Брюгге ми домовляємося провести вихідні разом. Він десь зникає і він не відкриває мої повідомлення. Після того, як я вже переїхала, він з'являється знову з вибаченням. 6 текстових повідомлень загалом, з поясненнями і вибаченнями. Я кажу йому, що все скінчено, час рухатися далі. І знаєте що? Відчуття від цього неймовірні. Усвідомлення, що мені не потрібно чекати за лаштунками, а раптом він нарешті захоче, щоб я вийшла на сцену. Усвідомлення, що я можу забратися з цього театру геть. Я вирушаю на велопрогулянку вздовж каналу і відчуваю, як вітер свободи розвіває моє волосся, майже як у Кірі Найтлі, впочати заново. От лише я ані трохи не схожа на Кіру Найтлі. Я мало не булькнула в канал, коли обернулася в сідлі, щоб подивитися на особливо симпатичного лебедя. На диво, в наступні дні я не відчуваю ні крихти жалю. А чи не прогавила я потенційного нареченого?
хоча раніше саме цього боялася найбільше. Через це я завжди тягнула до останнього, заганяла коней до смерті, доки не впевнюся, що шансів нуль, витискала всі можливості до останньої краплини, намагаючись реанімувати стосунки, аж доки не ставало абсолютно зрозуміло, що вже все, нічого не буде, голяк, дохлий номер. Я тривалі роки уникала можливих докорів сумління від того, що відпущу чоловіка. Закохатися в місто набагато безпечніше. Від Брюгге в мене голова обертом. Як і людина, Брюгге може змінитися або роздатися вшир. Але на противагу людині Брюгге ніколи не покине і не зрадить. Я читала, що Джоан Дідіон те саме відчувала до Нью-Йорка. Я не маю на увазі любов у якомусь розмовному розумінні, сказала вона. Я хочу сказати, що закохалася в це місто так, як і закохуєшся в того, хто вперше доторкнувся до тебе. І так ти ніколи вже не кохатимеш нікого іншого. Мої життєві плани нарешті стали не просто знайти чоловіка на головну роль. Я вирішила, що найбільше треба боятися не того, що проморгаєш якийсь шанс, який дають чоловіки. Найбільше треба тепер боятися не прожити своє життя на повну силу. Після того я прожила в Брюгге 7 місяців. Мені так багато всього подобається у фламандському стилі життя, наприклад, що в цьому місті можна доїхати куди завгодно за 15 хвилин на велосипеді. Велосипеди – це фактично продовження ніг для фламандців. Я бачу, як дівчина мчить зі швидкістю 20 миль за годину, не тримаючись за кермо. Затягується цигаркою і водночас набирає повідомлення в телефоні. У Брюгге практично не стикаєшся з грубістю водіїв до велосипедистів. Я обожнюю їхню буквальність. Фламандського чайник – це кип'ятильник води. Круасани – ранкова випічка. Газонокосарка – машина для трави. А садовий шланг – водяна змія. Мені страшенно подобається, як на Геловін вони лоскочуть собі нерви, вбираються по-святковому і вирушають у дрімучі ліси відьмацькими стежками. А там, загримовані під усілякі страшидла актори, вискакують з кущів і лякають їх до безтями. Я у захваті від фламандської архітектури, вінегрету з найпрекрасніших із найнезугарніших стилів. Звідси суперпопулярний бестселер «Огидні бельгійські будинки». Я люблю Бельгію за охайність. Пам'ятаєте, як Пуаро носить із собою маленький гребінчик, яким причісує собі вуса? Так, це воно. Ви не знаєте, що таке складена білизна, якщо не бачили зсередини фламандську шафу. Це витвір мистецтва. Гострі, мов лезо, складки, напрасовані наволочки, простирадла. Жодної гадки немає, як вони знаходять на це час. Мій фламандський бойфренд не має такої величезної бляшаної банки, в яку витрушує дрібні гроші з кишені. О, ні! У нього цілих 5 бляшанок для монет, посортованих за номіналом. Я ніби опинилася у фільмі «У ліжку з ворогом», коли відчинила шафку, в нього на кухні побачила баночки, бляшаночки в ідеальному порядку, вишикувані, як солдати на параді. Чи не час мені наново вчитися плавати? Акуратні не лише люди. За містом ідеальна геометрія. Півмилі дерев, рівних, ніби під лінійку, кущі ідеальної сфери. Живоплоти безжально підстрижені, навіть восени, коли листя стає мерехливо золотавим. Здається, що його прибирають раніше, ніж воно опаде на землю. Мабуть, фламандці приїжджають до Британії і думають, що ми неймовірні нехлюї. Мабуть, вони думають, що в наших дерев немає ні на грам почуття відповідальності, а наші кущі – то взагалі ганьба. Я люблю рідкісні монети готичної пишності в їхньому лексиконі, коли вони поетично називають важкі грозові хмари громовими вежами, а ями для в'язнів у середньовічних замках – криницями забуття. Люблю, як вони про якусь безглузду діяльність кажуть – це як носити воду до моря. Люблю, що в них людна площа – це тоді, коли доводиться ходити по капелюхах.
Так само я обожнюю їхню прямоту. Я показую на поле і кажу: «Онь, глянь, які милі корівки». Мій фламандський бойфренд кидає короткий погляд і відповідає: «Це на м'ясо». Або коли я показую йому яблуко і кажу: «В Англії ми називаємо це природною зубною щіткою», а він мені: «У Бельгії ми називаємо це яблуком». Я більше не хилитаюся на велосипеді, а впевнено стрілою мчу між вітряків. Я милуюся фігурою Мадонни з дитям, зробленою повністю з білого шоколаду. Чому? Тому що вони можуть. У музеї шоколаду. Я слухаю співи черниць у Бегінажі, по суті, обгородженому кварталі для незаміжніх жінок або вдовиць, і читаю, що чоловікам і досі заборонено перебувати на його території після 9-ї вечора. Я сяю посмішкою на площі, а коли мені починає танцювати джайв якийсь флешмоб у стилі 1950-х, шийні хустки, пишні спідниці, ремені, підтяжки. На Різдво я випадково заходжу в миленьку шоколадну крамничку і бачу, як продавець підспівує, розставляючи на вітрині усміхнених шоколадних Санта-Клаусів. Їхній другий Санта, Сінтерклаус, привозить подарунки на кораблі 5 грудня. Неслухняних дітей скидують у торбу і забирають на рік до Іспанії навчатися чемної поведінки. Іспанія щось на зразок інтернату для малих фламандських неслухів. Тож так, ви помітили, мабуть, побіжну згадку про бойфренда. У Брюгге я не залишилася без пари. Через кілька місяців я починаю зустрічатися знову, так само, як усі починають зустрічатися зараз. Завантаживши мобільний застосунок і накидавши туди своїх світлин, на яких видно, що я спортивна, кадр, де я пірнаю у воду, прикольна, кумедна світлина у ведмежій шапці, витончена, вбрана для вечері, ще й поїздила по світу, кадр з Йосеміті. Я знову входжу в атмосферу побачень. До знайомства зі своїм бойфрендом я зустрічалася з фламандським поліцейським, неймовірно вродливим, дещо схожим на вікінга. Це вирізблена з каменю статую, яка жила. Я не помічаю, що його фотки в інстаграм у стилі зразкового самця, на яких він показує на щось удалині, щоб похизуватися своїми найбільшими чи найширшими, чи як там вони називаються, м'язами спини, можуть свідчити про страшенну самозакоханість. Я надто засліплена його зовнішністю, щоб зауважити, що після першого ж побачення трохи дивно з його боку планувати для мене окрему кімнату з вікнами на річку у будинку, який він хоче побудувати. Невже це ти, Ной із щоденника? Я просто сиджу, як зачарована, відчуваючи якусь легку ніяковість, коли він грає мені телефоном на гітарі пісні Бон Івер. Ще після кількох побачень, щойно ми переспали, він стає холодним, як лід. Серенади і будівельні проєкти різко припиняються, точнісінько як вікінг, він прийшов завоювати. Тож, коли я знайомлюся з Томом, то шукаю доброту, особливість і гумор, а також іскру між нами, насамперед друг, а вже потім коханець. І ось він у мене є. А тим часом роман з моїм новим коханням. Брюгге розгарюється дедалі сильніше. Я зависаю в барах, підвалах, де крутять музику 80-х і граюсь у дартс, а куди захочуть через потайні гобітські двері. Щовихідного у мене завжди гості, родина й друзі, але у будні я повністю сама. У Брюгге я вчуся любити своє власне товариство, розуміти, що варто спілкуватися з собою самою. Мовні ляпи. Я пробую вчити фламандську і часом цим веселю своє оточення. Те, як я вимовляю фламандською смачного, звучить більше як страшного. Прошу до столу, гості дорогенькі, страшного. Сподіваюся, обід вам сподобається. У пристойному товаристві я заявляю, що фригідна, коли просто хочу сказати, що мені холодно.
У нас із Томом рідні мови різні. Через те, що виникає чимало кумедних непорозумінь. Я пишу йому в повідомленні щось про жагу. Він відписує, що може мені тут зарадити, і приходить з пляшкою лимонаду, бо подумав, що мене долає спрага. А ще у нас були такі розмови. Том, як називається оце? Показує на ластовиння на моїй руці. Я ластовиця. Том. О, це як ті чорні пташки? Я не зрозуміла. Том. Ну ті, що ліплять гнізда з глини. Іншим разом я запитую Тома, що в нього є в холодильнику на обід. Том. Є салат з цунамі і крапки. Крапки? Просто смакота. Я не розпитую поки що про салат цунамі. Які такі крапки? Том, вони схожі на павуків, тільки живуть на березі моря і ходять боком. Я милуюся заходом сонця над каналом, який неначе обіймає бегінаж. Для ресторану збираються лебеді, у цей час їх годують. Від цієї картини перехоплює подих, крихітний, обвішаний замочками місточок закоханим, теж десь там заховався, треба лише знайти і знати, де шукати. Я дивлюся на новенькі замочки і радію за містера і місіс Кросбі, молодят. Згадалося, як у Парижі я налаяла себе за те, що він наперед спланував лише сюрприз на мій день народження, подорож до Парижу, але не подумав узяти з собою такий самий замочок для нас. Як він міг? Чіпляти замочок разом із Томом я не відчуваю ні найменшої потреби. Наші стосунки зараз ні до чого не зобов'язують. Мій чоловік – Брюге, а Том просто симпатичний садівник, з яким у мене інтрижка. Уроки вивчені заново. Коли хтось вам каже, що облаштує для вас кімнату в себе вдома після першого ж побачення, вас просто хочуть затягти в ліжко. Місце для чекання – це не місце для життя. Життя без пари може здаватися нетерплячим очікуванням, постійним жаданням або гарячковим пошуком. Однак, коли ми сидимо в залі очікування або спрямовуємо прожектор кудись на обрій, ми не живемо наповну. Час від часу я все ще опиняюся в місце для чекання, на автобусній зупинці, де я вдивляюся в дорогу, ледь насупившись, і постійно позираю на годинник. Проте з тою різницею, що зараз я вже знаю, коли я це роблю. Знаю, коли я живу в стані нетерплячого пожвавлення. Нікому не хочеться жити на автобусній зупинці. Тож я струшую із себе транс очікування, підіймаюся і йду геть. Я пам'ятаю прекрасні слова Шеймуса Гіні. І тоді йду до місяця для життя. Те, як ми живемо, боязко чи сміливо, і стане нашим життям. Шеймус Гіні. Про те, як мій бойфренд переспав з іншою. Том, той фламандець із крапками в холодильнику, якому подобалися мої ластівки, таки мене зрадив. Саме напередодні нашої першої річниці і відразу після того, як ми майже почали жити разом, домовившись, що я проводитиму половину часу в Англії, а іншу половину разом з ним в Генті. Мене це вбило. Я щиро вірила, що ми неймовірно щасливі. Це вибило мене з колії на добрий місяць. Я навіть плекала садистські фантазії про те, як вкраду його лапусю котика, коли повернуся забирати свої речі. Однак хмари на обрії з'явилися ще раніше, я просто вирішила не заважати. Я пригадую, як Том пояснював, чому він зраджував обом своїм колишнім подругам, з якими в нього були тривалі стосунки. В обох випадках винні були вони. Перша не давала йому дихнути, а друга перестала з ним спати. Уже тоді це був сигнал тривоги, що він склав вину за свою невірність виключно на своїх дівчат, а сам умив руки від будь-якої відповідальності. Проте я заховала цю розмову глибоко в пам'ять, у теку з написом «ігнорувати», тому що хотіла й далі з ним зустрічатися.
Я не розповіла нікому з друзів про цю теку в моїй голові, а це завжди певний знак, що таки щось не гаразд. Я казала собі, у нас такий чудовий секс, що мені нічого не загрожує. Перед зрадою він, щоправда, почав просити більше уваги. Він запитав, чи не могла б я проводити в Лондоні лише 1 тиждень на місяць, а не 2. Мене так тебе не вистачає, коли тебе немає поряд. За кілька днів до зради я сказала йому, що повернуся до Лондона на 2 вікенди. Я не послухала його і тепер пригадую, як змінилося його обличчя, ніби зачинилися двері в ліфт. Коли я була в Англії, він написав повідомлення якійсь іншій дівчині, з якою познайомився в нічному клубі за кілька тижнів до того, і запросив її додому перепихнутися. Чомусь найбільше мене зачепив той факт, і я ніяк не могла цього забути, що моя піжама лежала під подушкою весь час, поки вони там розважалися. Напередодні він благав мене поговорити з ним у FaceTime. Мені треба тебе бачити, але у мене видався страшенно напружений день і часу не було. Можливо, він сказав собі, що я сама винна в його невірності, бо мене не було на місці тоді, коли я йому була потрібна. Однак провина була не моя. У таких випадках не винен ніхто, лише той, хто зраджує. Якщо людина хоче зрадити, то зрадить, хай би скільки ви розмовляли з нею через FaceTime чи кохалися. Цього разу я зробила один радикально правильний крок. Дізнавшись про Томову невірність, десь за 2 дні після марних суперечок, від яких мені ставало лише гірше, я повністю обірвала з ним зв'язок. Я зрозуміла, що подальше спілкування з ним не допоможе загоїти мою рану. Я сказала йому, що ми більше не контактуватимемо, хоча він був проти. Я витерла всі наші чати зі свого телефона, стерла його номер, заблокувала його в усіх соцмережах і нарешті почала одужувати. Через місяць, коли я нарешті змогла озирнутися назад і коли зібрала уламки свого «я» у якусь подобку мозаїки, я сказала одній подрузі, що це однаково були чудові стосунки, мабуть, найкращі з усіх досі, попри такий гіркий кінець. На 95% гарні. «Але ж він тобі зрадив», – обурено вигукнула подруга. «То й що?» «Це не перекреслює всього хорошого, що було», – відповіла я. Так говорила не лише вона, а й інші, з ким я ділилася своєю теорією 95% хорошого. Так казали всі. Гадаю, мої близькі боялися, що я знову хочу зійтися з Томом. Я б ніколи цього не зробила. Тепер я занадто сильно поважаю себе. Однак ця зрада не міняє того всього, що було до неї. Якщо я пам'ятатиму лише про 5%, то позбавлю себе спогадів про все прекрасне і правильне. Це як назвати фільм лайном лише тому, що останні 10 хвилин тебе розчарували, хоча все інше було чудове. Замість постійно згадувати сумний кінець, я вирішила не забувати і про блаженні ліниві неділі з канапками і фільмами жахів. Прогулянки вздовж каналів Брюгге під зоряним небом і катання на велосипедах між вітряками. Ви не запалаєте ні з того, ні з сього пристрастю, якщо наважитеся пригадати старі добрі часи. Моя прониклива приятелька Джен говорить, кажуть, твій колишній не дарма колишній, звісно, це правда, утім правда й те, що він колись не дарма був твоїм коханим. Уроки вивчені заново. Перше. Коли людина зраджує, причина в ній, а не зовсім не у вас чи у ваших стосунках. Друге. Якщо хтось вважає, що можна було зраджувати своїм колишнім, то це означає, що можна зраджувати і вам. Між «я зрадив, але це не моя вина» і «я зрадив, та тепер ні за що не зроблю так знову» лежить глибочезна прірва. Третє. Сумний кінець не перекреслює всього прекрасного, що було раніше. Четверте. Ви не почнете одужувати, якщо не припините все спілкування. Спілкуватися з колишнім другом-подругою, сподіваючись, що вам полегшає, це як лікувати похмілля вином.
Це не той випадок, коли клин клином вибивають. Покиньте той клин. Про те, як я зрозуміла, що невдалих стосунків не буває. І тут я зрозуміла, що суспільство помиляється. Те, що стосунки не закінчуються обміном обручками, відпусканням голубів у небо і написанням від руки на камінцях іменами ваших подруг напроти їхніх місць за весільним столом, не означає, що вони не вдалися. Або що це не було кохання, або що це не було добре, або що це не був дуже приємний урок, рух по спіралі. Багато з вас узяли цю книжку до рук після щойно пережитого болючого розриву. Суспільство може заспокійливо поплескати вас по руці, неначе ви пережили невдачу, бо ваші стосунки закінчилися, але я кажу вам, це не так. Шлюб на все життя став суспільною нормою в часи, коли дожити до 40 років вважалося за щастя, а вибирати можна було лише з-поміж 6 односельців, а не 6 мільйонів профілів на Tinder. І дожити до світанку можна було лише притиснувшись до чийогось теплого тіла. Шлюб був потребою, а скільки довго люди не жили, то неважко було б одружитися замолоду і жити в парі до скону. Тепер, коли тривалість життя зросла на неймовірних 40 років, чи не здається вам, що ідея партнера на все життя відмерла, як і ідея роботи на все життя? Хто зна, можливо, реалістичніше було б просто шукати партнера на зараз? Не знаю, як ви, а от я радикально змінилася за останні 10 років. Ні, 5. Та ні, навіть останній рік. У 17 я була самовпевненою і неймовірно наївною і планувала вийти заміж до 25 років. Заміж до 25, перша дитина у 28, друга у 30. Раз, два, готово. Коли мені було 25, я мала бойфренда, з яким у нас було багато спільних уподобань, напиватися до безпам'яті, їсти шаурму і палити самокрутки. Тож, якби я вийшла за нього, то зараз, мабуть, мала б уже кілька пересаджених органів. Тепер, коли за життя ми маємо по декілька тривалих стосунків, більшість із них неминуче мають закінчитися. Серійна моногамія прийшла на зміну довічним стосункам і стала новою нормою. Довічні стосунки в наш час явище надзвичайно рідкісне, аналогічно розлучення не дорівнює невдачі. І якщо хтось так вважає, що геть не заважайте на цю людину, у вас народилися чудові дітки, ви прожили 8 гарних років з 11, ну от, у підсумку позитив. Подумайте про це. Ми ж не картаємо себе за згаслу дружбу із серії «Були б пиріжки, будуть і дружки» або «Друг пізнається в біді», як каже народна мудрість, просто тому, що шляхи розійшлися, або ми більше не працюємо на одній роботі, або просто перестали спілкуватися. Ми не кажемо, що дружба була даремно згаяним часом, якщо не закінчилася спільною іпотекою і платонічними обмінами обручками. Настав час по-новому подивитися на колишні стосунки, як на розділи захопливої повісті вашого життя, а не цілі окремі томи. Одні розділи будуть довшими за інші, деякі будуть легкі й веселі, інші похмурі і брехливі. В одних буде прохідь і бажання, в інших пропити какао, дивитися фільми і рано лягати спати. Проте всі вони надзвичайно цікаві, усі допомагають розвиткові головного героя – нас самих. У мене було 6 тривалих стосунків, якщо вважати тривалими стосунками від 1 року, і я виросла з абсолютно безмозкового імбецила, тупого слона, порцелянової крамниці до себе нинішньої, на рівні непоганого любителя, однак я все ще вчуся, завжди вчуся. Тепер я вмію не порівнювати свої особисті рекорди в турнірній таблиці з результатами спортсменів. Порівняння вбиває всю радість. Доки я роблю успіхи, стаю ліпшою з кожними новими стосунками. Я щаслива.
В останніх кількох моїх стосунках я навчилася майже не сперечатися, не шпигувати і прощатися по-дружньому, без образливих слів. Це мої особисті рекорди, і я ними пишаюся. А які ваші? Яких успіхів ви досягли? З кожних стосунків я взяла для себе дуже важливі уроки, про які нижче. Гарантую, що якщо ви добре поміркуєте про кожні ваші стосунки, то побачите те саме. Почнемо з Тома, мого останнього серйозного бойфренда, і повернемося далі в минуле. Том. У стосунках можна обійтися без підвищених тонів. За весь час у нас із Томом двічі виникали суперечки. Обидві були найспокійнішими за все моє життя. Сторонній спостерігач на віддалі міг би подумати, що ми з'ясовуємо, чи нагодовано кота, або чи які чіпси смачніші – Скіпс чи Монстер Манч. Звісно, у нас були розходження в думках, але вони не загострювалися, бо ми обоє цілком були готові визнати за іншим право на власну думку. Залишимося кожен при своєму – чарівна фраза. Я завжди думала, що гармонія – це нудьга зелена, але насправді це не так. Мені подобалося, що ми просто ладнали одне з одним. Для мене стало відкриттям космічного масштабу, що парі не обов'язково з'ясовувати стосунки на підвищених тонах. Біда навчить. Ніщо не викликає такого сплеску креативності, як катастрофа. Страждання від його невірності я перетворила на ракетне пальне. Наш розрив став великим вибухом для моєї кар'єри. Надійну опору нашого спільного життя вибили в мене з-під ніг, і це запалило мені вогонь, дало мені чарівного копняка і прискорило мій рух кар'єрною драбиною. Розбите серце – це джерело енергії, її можна використовувати, щоб досягти раніше неможливого. Ральф. Я не можу зустрічатися з людиною, яка кидає сміття на підлогу. Коли я вперше побачила Ральфову спальню в будинку його матері, клянусь, мої очі вилізли на лоба, а щелепа гепнула на підлогу, як це буває в мультиках. Це було лігво Плюшкіна. Насправді дещо він таки викидав. Одного разу я все там поприбирала, бо не могла витримати і напакувала 4 пластикові мішки з 100% сміттям. Мені навіть не доводилося запитувати його, чи потрібні ці чи інші речі йому. Коли ми винайняли помешкання і стали жити разом, я сподівалася перевчити його, змінити. Та де там? Якщо людина – олімпійський чемпіон з нехлюйства, вона вже ніколи не зміниться. Це такий задрипанець, що може захищати честь своєї країни на міжнародному рівні. Таку майстерність вже ні за що не можна втратити. Підлога нашої квартири була буквально всіяна порожніми обгортками і касовими чеками. Він заявляв, що вони просто випали з кишені, але підозріла регулярність, з якою це траплялося, викликала в мені сумніви в його словах. Насправді він просто кидав сміття на підлогу, а прибирати мусила я. Я не можу без пристойного рівня чистоти і порядку та спільного розподілу хатніх обов'язків. Обов'язкова вимога – любов до собак і життя за містом. Деяких жінок заводить обід у шикарному ресторані. Мені ж дайте прогулянку на природі з парочкою мімімішних тер'єрів. Це одна з тих речей, яка і нас справді об'єднували. Себ. Позичати гроші в партнера – не найліпша ідея. Колись я регулярно щомісяця розкручувала себе на гроші. Я так намагалася потратити весь свій наявний дохід на савіньйон блан, цигарки вог з ментолом, смажену куртку і таксі додому о 2-й ночі, що ніколи не могла дотягнути до зарплати. Він ніколи не відмовляв. Утім, через це між нами почали виникати напруженості. Я вже очікувала від нього субсидії. Давай, гроші на бочку. Тепер я ніколи не змішую стосунки і позички. Сумнівна честь. Забезпечувати мене безвідсотковими кредитами у разі потреби належить моїм батькам. Я закохалася в ботана.
Я завжди думала, що мій тип хлопця – це скейтер чи серфер з розкуйовдженим вітром волосся і таким собі екстремальним шармом, проте насправді мене заводять інтелект, гумор і навіть ботанство. Ми з Себом могли довго лежати в ліжку, оскільки у мене були проблеми зі сном через алкозалежність і пов'язане з цим постійне наростання тривожності. Я його завжди просила: розкажи мені щось занудне про космос, фотографію, еволюцію, ту книжку Докінза, яку ти читаєш. Тоді він мені довго розповідав про нашу галактику і що Сонце – одна з 200 мільярдів зірок. Я вдавала, що мені нудно, але насправді це мене збуджувало. Його тихий голос занурював мене в темне море сну, ставив вітрило, ловив вітер, і я пливла до місяця. Дехто має одного партнера на все життя, але більшість людей ні. І кожна наша любов важлива і неповторна. Ребека Трейстер, усі незаміжні жінки. Про те, як я зустрічалася з політиком-маніпулятором. А от мені ти найкрасивіша. Листопад 2016 року. У мене вже 2 місяці шалена любов з Робом. Це із тих миттєвих стосунків, просто додай людей, коли ви відразу стаєте парою. Роб і я вже плануємо майбутнє. Ми мешкатимемо в реально крутому вантажному контейнері, переобладнаному під житло і обставленому простими сільськими меблями, які він зробить власноруч. І в нас буде велика сім'я, і ми обоє працюватимемо на флірансі з дому. Не зовсім розумію, куди ми маємо подіти наших дітей, якщо маємо жити в контейнері. Але то вже деталі. Я не була певна, що дітей, але він умовив мене пообіцяти чесно взяти 50% роботи на себе. З часом я стала усвідомлювати, що Роб мене дуже тонко принижує. Якось я одягла пальто, і він наказав: «Ні, зніми це. У такому можна лише собаку вигулювати, але не їхати на обід». А коли ми сиділи одне напроти одного в кафе в природничому музеї, він запитав: «Тобі казали коли-небудь, що ти красива?» Я не знала, що відповісти. Якщо чесно, звісно, казали. Але відповісти так – видатися самозакоханою, тому я просто мовила «дякую». На що він негайно відреагував: «Ну а от мені ти найкрасивіша». І це було так дивно. Сьогодні він вирішив розповісти мені про те, що колись зустрічався з дівчиною, гарнішою за яку мені більше не траплялося. І я не питала його, якою гарною вона була, і взагалі нічого про неї не хотіла знати. Коли я кажу, що мене це не дуже цікавить, він відповідає: «Але для мене ти красива, і ти набагато красивіша за неї внутрішньо». Тоді він каже, що не вірить, що люди можуть справді проявляти свою креативність без наркотиків, прекрасно знаючи, що моя робота пов'язана з креативністю і що я не вживаю жодних наркотиків, включно з алкоголем. Ой-ой, я знаю, що відбувається. Раптом, коли я стою під душем, істина проливається на мене дощем. Я зустрічаюся з політиком-маніпулятором. Це називається політика собачого свистка. Зараз поясню. Я дізналася про це, коли дивилася серіал «Скандал». Політика собачого свистка – це коли політичний меседж здається на перший позір відвертим, необразливим, невинним, але в ньому приховане закодоване послання. Це послання ображає, принижує, дратує лише частину аудиторії. Як собачий свисток, не всі можуть чути його, але він звучить. Ось що я відчула. Я відчула, що він любить непомітно нищити самооцінку інших, але мої приклади були такі тривіальні та дріб'язкові, що це могло здатися простим нерозумінням з мого боку. Якби я прямо запитала, навіщо він це робить, він би просто зробив великі очі «Хто я?» і виставив би мене істеричною дурепою. Мабуть, у вашому житті теж був такий Роб. Це тип людей, які починають з компліментів.
розхвалюють вас до небес, мовляв, такої і вдень зі свічкою не знайдеш, а з часом починають підпускати вам шпильки. Неначе й солодкі слова, а печуть, мов м'яч, відбитий трішечки засильно і націлений вам в обличчя, а не в руки. Цього разу я не продовжувала зустрічатися з ним. Я довірилася своєму чуттю, закінчила на цьому побачення, а пізніше того ж дня обірвала і наш миттєвий роман і відчула неймовірне полегшення. Нині мій інстинкт зазвичай не помиляється. Тепер, коли я зовсім не п'ю, у мене виходить ліпше думати і ліпше прислухатися до того майже надприродного чуття на людей, які мають новонароджені, немовлята і маленькі діти. Ура! Заберіть цю агидну людину якомога далі від мене. Внутрішній голос, який підказує нам, гарна це людина чи погана, може здатися містикою, але насправді це просто наука. Ми реагуємо на тисячі різноманітних мікрожестів і найтонших відтінків інтонації. Уроки вивчені заново. У миттєвих романах нічого хорошого немає. Планування майбутнього з Робом було безглуздям. З пачкою вершкових крекерів на своїй кухні я була знайома довше, ніж з ним, а з консервами в бляшанках взагалі на роки довше. Проте, коли я з головою поринаю пристрасть, то не розумію цього. Я просто думаю, що ми створені одне для одного. Такі миттєві, гарячі романи спалахують, мов свічка, але й так само швидко гаснуть, швидко перетворюються на попіл. В одну хвилину там тепло й добре, а в наступну вас уже оповела холодна темрява. Якщо вам колись трапиться хтось, хто поступово викликатиме у вас почуття власної меншовартості, в кого від солодкими словами похвали ховається отруйне жало, хто змушує вас сумніватися в собі, тікайте від такої людини якомога хочеш. Вистачить одного разу, бо якщо допустити ще й другий, то за ним потягнуться четвертий і шостий, і так минатимуть місяці й роки. Такі люди вивищуються завдяки приниженню інших. Не знаю, як вам, а мені не хочеться, щоб мене ще раз колись принизили. Про те, як я просто хочу перемогти. Одного разу мене просто осяяло, коли я почула, як моя приятелька Голі сказала щось на кшталт. Мені насправді не потрібен був він, я просто хотіла перемогти. І я відразу така, ось воно, ось що я роблю. Я ставлю до стосунків і побачень як до спортивних змагань. Мені справді дуже-дуже подобається перемагати. Я народилася в ультраконкурентній сім'ї. У 4 роки мене навчили грати в карти. Коли я граю, то маю лише вигравати. Я вдаю, що нічого страшного, коли я програла, а насправді я ненавиджу програші. Я хочу вигравати. Жінки не єдиний гендер, який привчають вигравати партнерів. Але я б сказала, що саме жінки перебувають під таким колосальним тиском закільцюватися, що зазвичай забувають про те, що справді їм потрібен приз, який вони виграли. Мені здається, я навіть і не хотіла жити з Ріком, пише Емі Шумер у дівчині з татуюванням на попереку, але я воліла, щоб він захотів жити зі мною. Бути жінкою – це так прикольно. Коли ми говоримо з друзями про те, як справи з новим хлопцем, дівчиною, чи обов'язково перераховуємо перемоги, отже, вона хоче, щоб у мене не було більше нікого іншого, вона просить мене познайомити з родиною. Ого, гарні знаки, скажуть наші друзі. Чудово! Я так роблю повсякчас. Хай йому грець. Я ловлю себе на тому, що назбирала вже півсписку перемог. Охо-хо! Ми не зводимо очей з призу, вся увага на фініш. Наша голова повністю охоплена змаганням, і ми навіть не думаємо, чи нам взагалі хочеться бігти цю дистанцію, не кажучи вже про те, щоб добігти до фінішу і забрати собі трофей. Ось невеличка історія, яка це дуже гарно ілюструє. Я намагаюся зловити чоловіка сачком. Березень 2017 року. Ми з Хосе в ліжку. Поступово
приходимо до тями після сексу. У нас було 8 побачень, 8 прекрасних побачень, коли він смішив мене до сліз, передражнюючи манірного вчителя сальси і перекривляючи тих людей, які зазвичай ставлять незрозумілі питання під час фільмів. «Ой, а це хто? Божечку, на що вона туди заходить? А де ж це ми зараз? Що в цій скрині, на яку він постійно зиркає?» Коли у нас був перший секс, я запалила багато-багато свічок. «Таке відчуття, що ти хочеш принести мене в жертву», – сказав він. Ми ходили на довгі прогулянки набережною сталево-сірої Темзи, разом купували харчі, готували страви, обмінювалися повідомленнями лише якихось 500 разів на день. Наступного місяця він вирушає в подорож на півроку. Я знала про це від самого початку, це навіть було зазначено в його профілі на сайті знайомств. Правий свайп, його Тіндер. Будь ласочка, я думала, що шукаю тривалих стосунків, але з десятків обраних мобільних додатком підхожих профілів я вибираю знайомство з хлопцем, який ось-ось поїде за кордон. У цьому я вся, обираю чоловіка, хоча сумнівно, що він захоче стосунків. «А що ми робитимемо, коли ти будеш за кордоном?» – обережно питаю я, коли він цілує розсипи веснянок на моїй спині. «Ну ти ж зможеш приїхати до мене?» – сонно бурмоче він. Ще через 5 хвилин мені вдається домогтися від нього згоди на мої приїзди щомісяця. Перемога! Я вирішую здобути ще одне очко. Вся увага на кільце, і я кидаю м'яч. «То ми більше ні з ким іншим не зустрічатимемося? Ти не спатимеш з іншими дівчатами, коли будеш там?» Він буквально викручується і відповзає. Я наче той велетень із сачком, а він жук, якого я намагаюся впіймати. «Може, почекаємо і подивимося, що буде далі?» – запитує він. Я не хочу спати ні з ким іншим просто зараз, і я не сплю ні з ким іншим. Проте я не той тип, який звик до стосунків на відстані. Ти мені справді дуже подобаєшся, і я хочу з тобою бачитися знову, це так. Але я не знаю, як воно буде через місяці 2-3. Що? Мене це не влаштовує. Ні, Хосе. Як він сміє не знати? Він уже знає мене, він мав би знати. Я лежу й закипаю від люті, як чайник на плиті, на якому підстрибує кришка, і зрештою о 6 ранку йду від нього. Я посилаю йому повідомлення, нам ліпше якийсь час не бачитися і не чутися. Він каже: гаразд. Наша розмова була важкою, вона вбиває весь грайливий настрій, вона псує всі жарти. Після того ми знехотя обмінюємося повідомленнями ще кілька тижнів, намагаючись безрезультатно знайти час для зустрічі, аж доки він не їде кататися на лижах і перестає реагувати. Тоді він знову з'являється через тиждень, неначе нічого й не трапилося. «Привіт, красунечко, як справи? Я все ще винен у всьому». Я чула, що такі зникнення і повернення на сайтах знайомств у 2010-х називалися субмаринами. Я відчуваю короткий сплеск перемоги. Я виграла гру в мовчанку, бо його повідомлення було останнім. І не відповідаю. Ми більше не призначаємо побачень, а зараз ми просто друзі. Через 2 тижні, коли прийшов мій азарт перемагати, я раптом усвідомлюю, що не знаю, чи хотіла насправді того, що йому пропонувала. Чи я й справді хотіла бути в серйозних стосунках з чоловіком, який на півроку виїжджає за кордон? Звісно, ні. Чи я справді хотіла літати до нього щомісяця? Звісно, ні. Це був би жах жахливий. Чи пропонував він мені щось розумне? Жити тут і зараз, від побачення до побачення, адже ми знаємо одне одного загалом аж 6 тижнів. Так. Власне, я зараз застосовую його філософію життя тут і зараз. Він подобається мені. Я хочу зустрічатися з ним знову. До всіх стосунків, які тільки зароджуються. Замість намагатися вгадати, яким буде майбутнє, я просто намагаюся зазирати наперед на день, щонайбільше на тиждень. Хосе ненароком став моїм гуру в стосунках. Так, Хосе. Усвідомленість
це жити нинішнім моментом, бачити, що відбувається тут і зараз, а не мандрувати в майбутнє і лякати себе тим, що може трапитися. І це допомагає мені зберегти здоровий глузд. Тож, здається мені, це усвідомлені стосунки. Я все ще відчуваю потребу виграти і запопасти собі якийсь екземпляр. Залазь на сачок, хлопче. Не прочайся, не втечеш. Утім, тепер, зазирнувши в глибини своєї душі, я запитую себе, чи справді хочу опинитися в тому сачку разом з ним, чи готова я до цього, чи просто хочу отримати задоволення від нового трофея, а може я просто хочу перемогти і дивитися на спійману здобич? Коли я здираю шар за шаром егоїзм і гордощі, копаю дедалі глибше в пошуках істини, то зазвичай відкопую якийсь сюрприз. Здебільшого відповідь буде «ні». Зазвичай я хочу цей трофей, але лише просто зараз. Я можу бути готова до стосунків, у яких нема місця нікому іншому, але не до титулів. Мій хлопець – його дівчина. Я можу бути готова до статусу хлопець і дівчина, але не готова переїжджати і жити разом. Зазвичай я домагаюся більших зобов'язань, ніж сама насправді хочу. Так мені кортить перемогти. Уроки, вивчені заново. Я навчилася не нависати над людьми із сачком, а заспокоїтися і не робити дурниць. Часто те, що здається таким важливим певної миті, через 2 тижні здаватиметься сміховинним. Сумніваєшся? Не роби нічого. Мої необдумані романтичні рішення схожі на паршиву мелену каву. Тепер я даю своїм рішенням добре заваритися і настоятися. Про те, як я хочу вийти заміж, хоч і не хочу ні з ким одружуватися. Ситуація. Я збираюся у відпустку з чоловіком, з яким бачилася двічі, і це не видається мені ненормальним. Я думаю, що це романтично, чуттєво і спонтанно. Лови день. Один раз живемо. Я стала частиною дедалі ширшого соціального тренду холідейтінг. Я про це знаю, бо прочитала в журналі. Трохи передісторії. Я познайомилася з цим чоловіком за 10 років до того в Амстердамі, де ми провели разом 48 годин, більшість із них під градусом. Потім через багато років я зустрілася з ним у Лондоні і у нас знову трапився п'яний роман. Тож я не можу пригадати нічого, що було після опівночі. З того часу ми не втрачали зв'язку і всі наші розмови були пронизані пекучою цікавістю. А що, якщо кілька тижнів тому на Фейсбук об 11 вечора, бо ж саме тоді люди обирають наймудріше рішення, ми домовилися, що оскільки ми обоє зараз без пари, ми завжди думали одне про одного, він прилетить із Сан-Франциско до мене в Ірландію, і ми проведемо відпустку, подорожуючи машиною. Мої друзі і рідні були трішки шоковані такою новиною, але не мама, адже вона невиліковна любовна наркоманка. Це романтично. Листопад 2017 року. Це ідіотично. Стоячи в аеропорту, а точніше намотуючи кола, щоб заспокоїтися, я нервуюся і починаю розуміти, що не знаю і майже не пам'ятаю цього хлопця. Загалом я провела з ним 2,5 дні і більшу частину з яких була нетверезою, а тепер мені світить цілий тиждень разом з ним. Він з'являється в проході з широкою усмішкою, високий і вродливий. Я не надто добре його пам'ятаю, адже бачила його, коли була переважно в нетверезому стані. Хух, нібито не псих. Не схоже, що він привіз із собою повну валізу ножів, аби порізати мене на шматочки, хай йому грець. За 2 години ми вже поводимося як справжня пара, тримаємося за ручки на довгій прогулянці понад урвищем над берегом моря, яке називається від пляжу Кушендал-Біч до руїн середньовічної церкви Лейт-Черч, де перевернуті надгорбки стирчать із трави, як щогли затонулих кораблів. Так і уявляєш, що відьми танцюють голяка під місяцем, як у фільмі «Чари».
Хто зна, може і тут танцювали голі танці, адже кушендалі я не раз пила, вимовляється, почин, ірландську самогонку з картоплі. Це й зрозуміло, адже ми обожнюємо картоплю. Того вечора ми розговорилися ще з однією парою, щойно одруженими молодятами. Мій бойфренд каже, що ніколи не був одружений, проте, ви ж розумієте, зараз він зустрів мене. Усі обертаються до мене і сміються. Половина мене в захваті, любовна наркоманка. Інша половина вважає, що це якось дивно, та, яка починає мудрішати. Ми зупиняємося в маленькому сімейному готельчику, яким заправляє практична весела й мудра жінка, яку я називаю своєю другою мамою – Енн. На початку вечора вона каже: «Він чудовий, дуже динамічний, видно, що по вуха в тебе закоханий, а під кінець уже кривиться, щось він переграє трохи, тобі не здається? Уже ось так зразу й каже, що кохає тебе». Це «кохана» прозвучало з усією глибиною почуттів і посмішкою на всі 32 зуби, як у ведучого якогось ігрового шоу, і було розраховане не так на мене, як на всіх присутніх у пабі. Та все ж я цвіту і пахну від того, що цей високий, вродливий, харизматичний американець уже, схоже, хоче зі мною одружитися. А ще він виявився мільйонером, і це суперечить родинній приказці. Кетрін завжди має чуття на найбіднішого чоловіка в кожній компанії. Я наполягаю на тому, щоб платити порівну за все. Фактично виявляється, що я плачу більше, ніж він, тому що хочу дати йому зрозуміти, що його гроші мене не цікавлять, і вони мене справді не цікавлять. Однак, зізнаюся, мені легше від думки, що вже не доведеться мати клопотів з пенсією. Мене більше цікавить, що він емоційно може запропонувати мені, і це, як виявилось, вірність на все життя на срібній тарілочці. «Я люблю твій інтелект», – каже він, обіймаючи мене того вечора. «Ось що триматиме мене біля тебе, коли нам буде по 80 і ми сидітимемо на лавочці в парку». У наступні 3 дні він постійно торочить про наше майбутнє. Як він повезе мене в Луїзіану скуштувати найсмачніших у світі курячих крилець, як ми маємо записатися на парний курс масажу, як він навчить мене кататися на лижах. Під час цієї розмови в мені душу закрадаються сумніви. «А що ти сказав моїм, коли поїхав до мене?» – запитаю я. Їм це не здалося трохи дивним. Моя сім'я вважає, що я зварювала. Він посміхається. Та я просто сказав їм, що ти давно мрієш розвіяти прах свого тата в 4 кінцях Ірландії, і що я поїду, допоможу тобі цю мрію здійснити. Що? Він справді виступив таким собі лицарем сумного образу в узятій на прокат автівці, який їде розвіювати попіл небіжчика? А ще якось ми розминулися з милим усміхненою парою і сказали хором «Добрий день», тим протяжним співучим тоном, який ніби говорить «Ми тут усі парами і нишком пишаємось цим. Він міг би знайти собі щось ліпше», – насмішкувато пирхнув він, щойно ми проминули їх. «Ти завжди судиш людей виключно за зовнішністю?» – напівжартом запитую я. «Звісно, а ти хіба ні?» – цілком серйозно відповідає він. Він розповідає мені про те, як пішов на вечірку чи паті на яхті і усвідомив, що він там був найкрасивішим чоловіком, а от його подружка була найстрашнішою дівчиною. Тоді він і зрозумів, що між ними все закінчилось. Я буквально не знаю, що на це відповісти. Щелепа впала кудись донизу, і я шокована, намагаюся не озиратися навколо в пошуках прихованих камер. Хоча й почуваюся так, ніби потрапила в телешоу «Посміхніться, вас знімають». Мені доводиться попросити його припинити постійне скиглення і нарікання на дощ, бо це Ірландія, тут іде дощ, тож просто прийми це. Я розповідаю йому, що ірландці класифікують дощ за 11 рівнями між через січе та лє, як із відра, і аж до
апокаліптичного заливає, а зараз просто мщить. Зрештою, я починаю його активно не сприймати, але борюся з цим, тому що він уособлює чисту прив'язаність, справжній сім'янин, аж із самого Сан-Франциско приїхав порятувати мене. Я починаю підозрювати, що він, може, соціопат після його слів про те, що йому довелося вчити співпереживати в підлітковому віці, бо він не розумів, що це таке. Однак я зацитькую свої сумніви, тому що хочу переїхати до Сан-Франциско, захоплена вихором небувалого кохання, і одружитися на верхівці скелі Халф-Доум у парку Йосеміті, а тоді оселитися у вікторіанському особняку на Твін Пікс і щодня ходити на велотренажери і у походи. Тут, у Британії, ми просто ходимо на прогулянки, а це звучить так нудно. Я починаю боятися, що він просто бабій. Повертаючись із вбиральні, я бачу вже вдруге, як він дає свої візитівки гарним жінкам, нібито на пороботі. Але я не бачила ні разу, щоб він давав їх чоловікам. Однак я придушую ці страхи, тому що хочу скористатися його пропозицією прожити кілька місяців у його паризькому помешканні. Він прямим текстом говорить про дату нашого весілля за ланчем у дерев'яному будиночку біля підніжжя водоспаду. Я печу раків. Він відгадав моє давнє таємне бажання. Чи не таке вже й таємне? І через це я відчуваю себе голою, але ця розмова також викликає у мене сильний дискомфорт. Це занадто швидко, як планувати секс на трьох, коли ми ще й за руки не трималися. Для мене це щось новеньке, все занадто швидко. Якби це було у 2013-му, я вже розсилала повідомлення про дату весілля. Минули 3 дні відпустки, протягом яких його абсолютно не вражає жодне з див Північної Ірландії. Букова алея, дорога гігантів, парк водоспадів Гленарів, замок Гленвех. Мені хочеться застрелитися, але лише не бути більше поряд з ним. Я починаю огризатися, зводити очі, морщити носа і позіхати, коли він у 100-мільйонний раз каже, що навчався в Гарварді. Я пропоную йому провести вечір нарізно, щоб просто присвятити час собі. Я йду на пробіжку і розмірковую над боротьбою почуттів, яка вирує в мені. Притягування і відштовхування, бажання бути разом з ним і тут же прибити його на місці. Симпатія та антипатія. Здається, що в моїй голові ніяк не змішується в єдине ціле олія з водою. Він тим часом весь такий ображений, іде в паб, явно не в захваті від перспективи присвятити час собі. Телефонує своїй колишній дівчині, вони вирішують помиритися. Він розповідає мені про їхнє примирення на другий день після ланчу, коли я повертаюся із вбиральні і знову бачу, як він дає свою візитивку якійсь жінці. Він каже, що насправді провів з нею тиждень, саме напередодні вільйоту до Ірландії. Здається, мені її шкода більше, ніж себе. Вона думає, що він поїхав зі зворушливою місією розвіяти чийсь там прах, подивитися, чи щось із нашого знайомства вийде. Його откровення мене просто вбило. А як же курс парного масажу, а походи на природу, і хто тепер навчить мене кататися на лижах? Можливо, наш час ще не настав, каже він. Можливо, ми спробуємо колись пізніше. У моїй душі нововіднайдена самоповага піднімається і тупає ногою. Ну тоді я кажу «ні», заявляю я, потяг пішов. Він однаково робить спробу вмовити мене продовжувати нашу подорож і поїхати до Дубліна. «Ти ж завжди можеш по дорозі передумати», – великодушно додає він. «Не передумаю», – негайно відказую я. В автомобілі в останню перед розставанням годину він зовсім не відчуває жодної незручності від того, що щойно відбулося.
Від цієї фальшивої ситуації після 4 днів, коли ми були бліц-парою, він на весь голос відспівує хіти з мюзиклів, неначе стоїть на сцені. Я почуваюся так, ніби в Колрейн. Мене везе якийсь довбаний привид опери. Тепер я просто переконана, що він соціопат, нездатний на нормальні емоції. Я не можу дочекатися, щоб вийти з його авто. У наступні кілька днів я лікую наслідки раптового потрясіння, як же тепер без луїзіанських курячих крилець, допомагаючи своїй другій мамусі в готелі. Я сиджу біля тюленів, що гріються на сонечку на скелях острова Ратлін. Вони спочатку косяться на мене, а тоді починають мирно собі сопіти, вирішивши, що від мене небезпеки не більше, ніж від клубка водоростей. Я вичищаю одну ванну за іншою. Біля каміна я слухаю оповідки про смертельні небезпеки з вуст альпіністів, які зупинилися в готелі. Разом з Ен та її чудовою сім'єю я гріюся біля кухонної плити, бавлюся з їхніми вівчарками і почуваюся вдома, хоча насправді це не так. Ось що означає, коли тебе люблять. Це відчуття ніжне, повільне і відкрите. Воно не лякає, не шокує і не нагадує торнадо, яке тебе підхоплює, а тоді неминуче жбурляє на землю. В інтернеті я шукаю відповіді на те, що зі мною щойно відбулося, і натрапляю на дуже реальне визначення. Я щойно подорожувала з хрестоматійним нарцисом. Його ознаки – надмірне захоплення і вияви любові. А тоді розворот на 180 градусів і суцільні образи та приниження. В інтернеті я не знайшла нічого про виконання мелодраматичних номерів з мюзиклів, але, мабуть, це теж класична ознака. Я намагаюся зрозуміти, чому хотіла вийти заміж за когось, з ким не треба одружуватися. Що тут сталося? Він мене неймовірно дратував. То навіщо ж мені зв'язуватися з такою людиною своє життя? Ціле життя з чоловіком, з яким я не хотіла б навіть дружити. Вітаємо! Ви виграли ціле життя з кимось, кого терпіти не можете. Ваш приз 50 років з людиною, яка називає чари Ірландії суцільним розчаруванням, верне ніса від простої ситної їжі в пабі і невдоволено намагається знайти ресторан категорії Міглен у Донегалі на Єлп. Або вже вп'яте розповідає про річний виторг своєї кампанії. Хотіти вийти заміж за такого – це як хотіти бути директором кампанії і вирішити працювати там до кінця життя, коли вам навіть не подобається її програма або персонал, або кава, або приміщення та все що завгодно. Я тепер усвідомила, що люди, включно зі мною, весь час це роблять. Ми хочемо одружитися з тим, з ким нам насправді не хочеться одружуватися. Або хочемо, щоб нас узяли заміж, навіть якщо нам не хочеться бути заміжніми. Нещодавно я сиділа за столом на дні народження в товаристві 3 незаміжніх жінок, теж далеко за 30, надзвичайно успішних. Ми говорили про те, як Седі щойно почала працювати в Soho House і Giorgio Club. Там багато видних женихів, каже Ізабела, радісно потираючи руки. Ми йдемо туди полювати на чоловіків. Я уявляю їх розмальованими в бойові кольори, зі списами в руках. Вони безшумно крадуться навшпиньки по пухнастих килимах Гроуч. А не можна просто бути щасливими і жити у своє задоволення замість полювати на чоловіків? Наважуюся запитати я. Ні, відказує Ізабела. Я й так була щасливою, жила у своє задоволення, а тепер я хочу заміж. Я її розумію. Я сама була точнісінько такою, і мене все ще інколи туди заносить. Але це ж ні в тин, ні в ворота. От сидимо ми, менеджерка інвестиційного фонду, закупівельниця модного дому, письменниця та телеведуча і говоримо про полювання на чоловіків. Можете уявити таку компанію чоловіків, які обговорюють полювання на дружин? Ні.
Уроки вивчені заново. Миттєві гарячі романи добром не закінчуються. Ну гаразд, я розумію, що засвоювала цей урок знову і знову на останньому десятку сторінок. Знаю, цитьте вже, не обов'язково про це повсякчас нагадувати. Може, змінимо тему розмови? Ова, дивіться, корова летить. Хотіти вийти заміж заради заміжжя – маячня. Звісно, ми хочемо одружитися з людиною, без якої не уявляємо свого життя, коли у нас стосунки, про які лише можна мріяти. Одне випливає з іншого, але ж ми хочемо заміж ще до того, як зустріли саме цю людину. Це дико, нереально і безглуздо, тож особисто я вирішила докласти всіх зусиль, аби цього більше не робити. Про те, як я почувалася найсамотнішою людиною на планеті. Січень 2018 року, день перший. Я тримаю маму за руку в машині по дорозі до готелю. Ми трясемося на вибоїно і минаємо собак, які біжать вздовж узбіччя у якихось своїх собачих справах. У моїй голові одразу звучить саундтрек до маленького волоцюги. Чому за кордоном собаки такі розумні на дорогах, а британські пси – тупаки, які за будь-якої нагоди сторч голов летять на проїзну частину? Британські собаки 100% ніколи б не вижили в дикій природі. У них навички виживання, як у містера Біна, а от місцевих псів можна прирівняти в цьому плані до самого Беара Грілса. Ми помічаємо рожево-червону вивіску сантехніки Ромео. Я показую на неї. Звучить так, ніби тут можна отримати більше, ніж розраховуєш. Ти ще можеш, а мені це вже, мабуть, не загрожує, відповідає мама, якій вже за 60, і ми вибухаємо гучним сміхом. Я дуже задоволена цим рішенням. Я могла б поїхати на Балі до колишнього бойфренда і весь тиждень фліртувати з ним і його приятелем, але натомість вирішила податися з мамою на острів Антигуа. Це мені справді потрібно, абсолютний релакс і відпочинок. Наші з мамою погляди на відпустку повністю збігаються – засмагати, їсти, читати. До того ж, я дуже її люблю. День другий. Я побула тут добу і поступово здулася. Мабуть, ніде на світі не відчуваєш себе самотніше, ніж на курорті в готелі, орієнтованому на пари. Мені вже довелося тричі віднікуватися від людей. Ні, я приїхала не з чоловіком. Чому ні? Чую я вражене запитання, неначе я свого благовірного десь забула й мушу негайно мчати по нього. Тому що я не заміжня. Мовчанка і гарячкові пошуки, що б ще сказати. Я спускаюся до берега подивитися на захід сонця. Сонце сором'язливо ховає свою вроду за нерухомими лавандовими хмарами, схожими на місто в небі. У затоці вискакує з води дельфін, по піску бочком шмигляє краб, наче злодій тікає з крамниці, а на галявині мангуст перебігає від однієї схованки до іншої. Повз мене прогулюються пари. Я дивлюся на них. От, якби я мала з ким розділити це все. День третій. Сьогодні море розгулялось. На нас із тупотінням мчить табун білих коней. Туристи верещать і хапають свої речі, доки їх не забрали ласі до здобичі хвилі. У моїй голові штормить не менше. Мене й далі запитують, чому я без пари, чому сама, де мій чоловік? І мені це вже добряче набридло. Заради справедливості скажу, що здебільшого про це допитуються місцеві кавалери, які намагаються мене закадрити. Але я репетирую різкі відповіді на кшалт «я сама, але не самотня, відчуйте різницю» або «де мій чоловік, а де ваша дружина?» Мені боляче від того, що я сама в цьому океані пар. Навіть нервові смарагдово-аметистові горлиці пурхають тут подвоє. Утім, це все витвір моєї уяви. Я не сама, я разом з мамою, і я обрала відпустку з нею. Я усвідомлюю це розумом. Та під раціональним міркуванням моє ошаліле підсвідоме чудово імітує п'яну Бріджит Джонс, яка співає
Елбай Музелф. День 4. Наш з мамою вибір місця для засмагання безпомильно відповідає про наші характери. Одна – екстраверт, друга – інтроверт. На кожному з відвіданих нами островів вона завжди намагається побалакати з усіма. Якось в аеропорту я їй сказала: «Глянь-но, он з тими людьми ти ще не поговорила. Не можна їх пропустити». Вона вирішує атаборитися в найлюднішому місці, край басейну, повз який усі йдуть на сніданок, ланч та обід. Тут не промажеш, а я йду на пляж. Минаю компанію, яка грає в волейбол, минаю кіоски, де продають в'язані гачком і фарбовані заваркою бікіні, і знаходжу собі місцину за кущем. Ще камуфляжу з гілок на голові не вистачає, як з фотомисливця. Увечері ми знайомимося з милою парою за 60, з тими сліпучими, ідеальними американськими зубами, на які ми, британки, дивилися з замилуванням. Звідки вони в них? Як їм це вдається? Вони не намагаються відразу визначити мій сімейний статус, як під час опитування: ім'я, прізвище, сімейний стан. Згодом я запитую маму: «Вони цікавилися моїм особистим життям, доки я ходила до вбиральні?» «Ні», – відповідає мама. Тож оплески для Джері та Сьюзі із Вісконсину. Вони відновили мою віру в те, що моє особисте життя не найцікавіше в мені. День 5. Наступного ранку я прокидаюся і все ще не можу звільнитися від свого сну. Не можу відрізнити дійсне від уявленого. Мені приснилося, що моє друге «я» успішна, гарна, як на рекламному плакаті жінка. Мабуть, у нас у всіх є таке друге «я». Ми починаємо в більш-менш однакових умовах або до належного віку вони вже мають усе. Ще до 30 років їм вдається отримати чудову роботу, відсвяткувати ідеальне весілля з павичками, які розгулюють в саду за міського будинку, і народити 2 пригарних діток – дівчинку та хлопчика. Я прокидаюся, не можу позбутися її, і одразу мене накриває почуття самотності, смутку, неначе мене залишили й забули. Ранній ранок. Не найпридатніша для раціонального мислення пора. Одна з моїх найближчих приятелів, психотерапевтка, якось сказала мені, що цей момент одразу після пробудження найліпший для роботи позитивних візуалізацій, тому що найширше відкритий перехід між свідомим і несвідомим. Я скористалася цим шматочком чистилища між країною снів і реальністю, коли готувалася до прямого ефіру на телебаченні, чого я так страшенно боялася. І, схоже, мені вдалося, тому що хоч мене й сипало перед ефіром, підірватися, кинутися до виходу і бігти, не зупиняючись, я натомість глибоко вдихнула і вийшла на знімальний майданчик. Мені критично важливо побороти це напівсонне, напівпритомне переконання, що в мене ніколи не буде всього, як у неї, і що через це я дещо меншовартісна. Я не хочу, щоб ця меншовартісність просочувалася в мою підсвідомість. Та чи хочу я взагалі мати це все? Спочатку я питаю себе, звідки це взялося? Без сумніву, від перебування в оточенні, яке на 90% складається з пар. А втім, я вже проводила відпустки з бойфрендами раніше і знаю, що навіть якщо ми представлялися справжньою парою, це був не той чоловік, у нас нічого не вийде, це просто зона очікування для стосунків. Я бачу все правильно чи помиляюся, чи насправді всі ці пари такі щасливі, як вдаються на перший погляд. Я уважніше придивляюся до них, розмовляючи з зелено-сріблястим зябликом, який намагається скуштувати мій помаранчевий сік. Так, майже половина з них мають щасливий вигляд. І нарешті, чи правда це? Я сама без пари, тому що так склалося, чи за власним вибором? Хоч я про це повсякчас забуваю, але насправді розрив останніх 3 стосунків – моя ініціатива. Мені стає ліпше після того, як я розібралася у своєму заплутаному
віктимному сюжеті. Я не жертва, я сама вирішила залишатися без пари. Я пірнаю в тремтячі веселкові стільники на дні басейну і відчуваю, як з мене змиває весь негатив. Здоровий глузд миттєво повертається на місце, і я із задоволенням розтинаю воду. Я певна, що вона, та, в якої все є, дивиться на моє життя не від того, щоб і собі дещо з нього взяти. Можливість поїхати жити в іншу країну просто тому, що так мені заманулося. Свободу спати до 9 ранку, якщо хочеться, відсутність стресів через несправні бойлери, затоплені підвали чи ще щось невіддільне від домогосподарства. Якщо в мене немає обіймів маленьких рученят із запахом дитячої присипки, житла, яке потрібно ремонтувати, і надійного супутника життя, то в неї немає свободи, відсутності відповідальності. Кожен спосіб життя має свої плюси і мінуси. День 6. Море якесь ніби підсвічене зсередини. Неначе дно викладене ніжно-блакитними лампочками. Починається приплив. Хвилі з надією тягнуться щоразу далі, вглиб пляжу, простягають свої пальці між брижами піску і намагаються вхопити за порослу травою землю, а тоді відкочуються назад, переможені нездоланною силою тяжіння місяця. Однак вони повертаються знову, ще рішучі, ще сильніші. Мене захоплює їхня невтомна боротьба. На думку раптом спадає, що приплив нагадує людські спроби зробити щось, покинути пити, отримати диплом, збудувати повітку чи навчити свій мозок тішитися самотністю. День 7. На ланчі я помічаю жінку без супутника. Ого! Що я про неї думаю? Чи здається вона мені сумною, покинутою небажаною, як у моїй уяві мають думати про мене інші? Геть нічого такого. На вигляд вона щаслива, спокійна, незалежна. І раптом позаду неї з'являється чоловік і цілує її в чоло. Ну, звісно. Я саркастично розсміялася. Я роззираюся на всібіч і помічаю, що ніхто до мене не придивляється. Я усвідомлюю, що це чистий нарцисизм – уявити, що всі дивляться на мене або розмірковують над тим, чому я без пари, або чому проводжу відпустку з мамою. Я пригадую один із пережитих моментів, який незворотно змінив моє бачення світу. Знаєте, коли хтось вас пильно розглядає, то ви певні, що ця людина думає про вас найгірше. Якось після плавання я вийшла із сауни. Неподалік сиділа якась жінка, яка надовго вп'ялася в мене очима, буквально оцінюючи мене з голови до п'ят. Вона дивиться на мене, бо я страшна, з мокрим волоссям і без макіяжу, думаю я. Я така бридка, що люди не можуть не дивитися. І тут жінка мовила: ви лише погляньте, яка фігурка, це ж скільки ж мені треба посидіти в сауні, щоб мати такий же вигляд. Ідеальний приклад того, як ми проєктуємо негативні припущення, які нічим реальним не підтверджені. Як кажуть, дурень думкою багатіє, лишень тут навпаки. Дуже часто, коли люди до вас приглядаються, вони ймовірно думають: мені подобається його капелюх, або гарне в неї волосся, або ще щось таке. Чому ви витріщаєтеся на людей в транспорті? Тому що там є щось таке страшне, що просто очей не відвести? Чи вам щось у них подобається? Вираз обличчя, або як вони носять кілька речей з леопардовим принтом, або як оживає їхнє лице, коли вони щось розповідають? Отож бо, додати більше нічого. Може, вони думають, що ми пара? Може, саме це вони намагаються з'ясувати? Може, саме тому вони так пхають носа в ваші справи, каже мама про людей, які одразу прагнуть уточнити наші анкетні дані. Може, вони думають, що ми коханки-лесбійки? У цьому разі я не прогадала. Мабуть, я багачка. Тепер щоразу, коли моя параноя, вони думають, що я самотня лузерка, набирає сили, я кажу собі: ой, привіт, нарцисизме! Який ти сьогодні гарний, а тепер дай мені спокій. Нарцисизм – виключно людська риса.
Нам усім він притаманний, але це не означає, що потрібно дозволяти йому переконувати нас, що всі в ресторані витріщаються на наш столик на одну персону, тому що це найімовірніше не так. Мабуть, вони просто оцінюють мою порцію морозива зі збитими вершками як потенційний варіант десерту і для себе. Усвідомлення того, що я не так важлива для інших, як мені здається, приносить відчуття свободи, тому що я розумію, нікому насправді немає ніякого діла до того, що я сама. Уроки вивчені заново. Інколи світ буває одержимий особистим життям. Це так. Проте у своїй голові я роблю цю одержимість набагато більшою, ніж вона насправді є. Мені здається, що люди дивляться на мене, а їх просто цікавить мій морозивний десерт. До того ж, якщо я можу пробачити собі те, що надто багато значення надавала своєму особистому життю в минулому, то можу пробачати всьому світу одразу. Інші чують ті ж самі історії із серії, як ми познайомилися, дивляться ті самі фільми і отримують те саме виховання. Обидва способи життя в парі і без пари мають свої переваги. З обох боків ми заглядаємо одне на одного через паркан і страшенно хочемо поперекидатися на сусідській траві. Про те, як я ненавиджу День Святого Валентина. 14 лютого 2018 року. Я бачу пару трохи за 20, яка просто світиться від щастя, зігріта зсередини своїм коханням. Вони роблять селфі на тлі, як я розумію, свого першого спільного дому. Мені хочеться зіштовхнути їх на дорогу. Окей, може, не на справжню дорогу, я ж не психопатка якась, але я 100% хочу зіпнути їх у той декоративний ставачок в садку перед будинком, щоб намокли їхні стильні пальта, окуляри в чорних оправах і майстерно розкойовджені зачіски. Сьогодні я страшенно зла на кохання. Це все через День Святого Валентина. Чому їм можна кохати і селитися разом, а я й досі ще в пошуку, досі в чеканні, досі сама. Ця несправедливість шпигає мене як фатальне веретено сказки. Згодом я пригадую щось і завмираю. Я вже була такою, я була в такій парі. З 2 хлопцями я мала довготривалі стосунки, обидва рази ми були такими щасливими, робили знімки свого першого спільного договору про оренду житла. Схвильовано розпаковували коробки, валилися в ліжко, зачиняли двері перед світлом і відчували, як воно сталося, що це ми все знали. Для нас полювання скінчилося, ніхто не може цього знати. Ось чим річ. Груба, жорстка, виточена агонія кохання. Ніколи не можна знати, що ця людина твоя назавжди. Саме це незнання і доводить людей до краю здорового глузду і штовхає на темні манівці божевілля, коли вони починають встановлювати пристрої для стеження на автомобілі, наймати приватних детективів або вриватися в офіс повз секретарку, яка зацікавлено спостерігає, чи застануть шефа, шефиню без штанів. Ага, я так і знала торжество власного нещастя. Ми зробили б собі найбільшу за все життя послугу, якби просто відмовилися від цієї потреби – знати. Хіба те, що ми маємо наразі, недоступно? Добре? Мусить бути добре, бо це все, що в нас насправді є. Я знаю, що це дуже-дуже неприємна правда, вона страшна, і я її ненавиджу, проте лише прийнявши її, можна залишитися при розумі. Прийнявши те, що навіть договір про оренду житла щонайменше на рік не гарантує вам того року разом, що шлюбний контракт можна розірвати, що це трапляється в 4 випадках із 10. Прийнявши те, що навіть дитина – це дивовижне злиття ваших клітин, прекрасне переплетіння ваших ДНК, композиція татового носа і маминих очей, татової форми пальців на ногах і маминого волосся не гарантує ще нічого.
Усе можна прокрутити назад у королівстві кохання. Не існує жодної гарантії щасливого навіки разом. Я ще раз дивлюся на молоду пару, і мені стає їх трішки шкода. Мабуть, вони ще цього не знають. Вони ще занадто юні, щоб знати. У них є нездоланна наївність, безмежний оптимізм і надія молодості на те, що лише смерть розлучить нас. Цю комфортну самовпевненість можуть пощербити прийдешні роки, а частину її змиватиме в море з кожним бурхливим штормом сварки. Я сподіваюся, що цього не станеться. Я сподіваюся, що в них усе буде добре. І так і залишиться, і перетерпіть, і радітиме. Я бажаю їм вічної згоди щодо миття посуду, на все життя радісних поїздок в авто без сварок і до віку взаємно приємного сексу. Невже я оце щойно вмовила себе не ненавидіти цю щасливу парочку? Схоже, що так. У своїй уяві я обводжу навколо них сердечко, бажаю їм кохання донестями на все життя і йду далі у своїх справах. Згодом того самого дня до мене дещо доходить. Я ніколи не була не розчарованою на День Святого Валентина, навіть коли мала бойфренда і отримувала всю цю святкову сухозлітку, сердечка, аромат троянд, червоні блискітки. Щось із нинішнього дня пробуджує в мені 12-річну дитину, завжди розчаровану, коли листоноша проминав наш дім, або коли в моєму шкільному портфелі з'являлася листівка, яку я розкривала, затамувавши подих, але бачила лише написане елегантним маминим почерком. Угадай, від кого? Та знаю я, від кого. Чому День Святого Валентина приносить таке сильне розчарування? Бо сприймається як показуха, конкурс, а кого тут найбільше люблять? Помпезне торжество зверхності. На роботі завжди знаходиться хтось, кому подарують найпишніший оберемок квітів, або цілу хмару ядучо червоних повітряних кульок, або холодну блискучу обручку від Тіфані. Я завжди почуваюся обділеною, не через те, з ким я зараз, або через те, що мені подарували, а через помпезність і неприродність цього дня. Навіть щасливі пари сидять за розкішними обідами на День закоханих, відчуваючи себе ні в сих, ні в тих. Це було зі мною, це було з кожним. Я знаю, що сьогоднішня самотня печаль – це лише короткочасний спад на графіку настрою, і крива неодмінно поповзе знову догори. Уроки вивчені заново. День Святого Валентина – суцільне розчарування, навіть якщо ви в парі. Нема ніякого протистояння між ними і нами, а лише ми. У день весілля принца Гаррі і Меган я відпочивала на одній вечірці і розмовляла про це весілля з 4 заміжніми жінками, одна з яких була в процесі розлучення. Я сиділа в авто і дивилася все через телефон, сказала свіжо розлучена. Дивилася, як вони городили одне одному всю ту дурню про любов і повагу на все життя. Я була шокована, проте всі заміжні дами з розумінням кивнули, і одна навіть сказала: «Та знаю». Це навело мене на думку, що немає ніякого протистояння між ними і нами, а лише ми. Усі страждають від цього прагнення мати щось більше, навіть одружені, навіть щасливо одружені. А чому? Бо нам постійно повторюють, що це має бути щось магічне, містичне, що забиває подих. Ти моя друга половинка, як у Джері Магуайрі. Тож за пари треба вболівати, а не дутися на них. Ми всі в одному човні. 13 речей, які я нарешті припинила робити. Утім, попри всю мою забудькуватість, у дечому я перемогла, а саме у своїх здобутках, яких я нарешті досягла. Ось вони. Перше. Шукати колишнього свого партнера в Інстаграм. Як близько до божевілля. Хіба це закінчується чимось іншим, ніж параноя та непевність? Я ніколи не відчувала себе спокійніше,
від пошуків колишніх подружок своїх бойфрендів. Я завжди знаходжу в них щось ліпше, ніж у мене, чи то вій, чи талію, чи кар'єру. Тепер, якщо я відчуваю навіть віддалений натяк на таку спокусу, то зберігаю здоровий глузд, просто блокуючи таку колишню подругу. Тоді за кілька секунд я забуваю, як там її звали, і варіант ще колись почати стежити за нею дуже зручно зникає назавжди. Друге. Чекати тих 2 блакитних галочок. Як сповістять, що хтось прочитав моє повідомлення у WhatsApp, а за ним апокаліптичні очікування кінця світу, адже я ніколи більше нічого не отримаю від цієї людини, тому що повідомлення вже прочитано аж 3 години тому. Так, я колись перевіряла також, коли конкретно адресат прочитав повідомлення, і я з великим задоволенням причепила б ці 2 блакитні галочки до космічного корабля і запустила б їх у чорну діру, тому що вони жахливо впливають на наше душевне здоров'я. Насправді я просто прошу друга міленіала показати мені, як їх відключити. Третє. Використовувати фразу «залежалий товар». Її треба заборонити назавжди, якщо не йдеться про тушковану яловичину, консервовану моркву, ковбаски зі свинини з бобами чи ще якісь неапетитні харчі в банках і бляшанках, які взагалі не варто купувати. Аналогічно, епітет не першої свіжості треба вживати лише щодо зіпсованих продуктів, а підтоптаний – підтоптана до старих черевиків. Четверте. Не приймати допомогу. Зізнаємося, самотній статус має свої мінуси, бо нам доводиться робити роботу за 2. Наприклад, коли на вихідні в гостини приїжджають мої родичі, пара зазвичай поділила б усю роботу порівну, але ж я сама, то мені доводиться прибирати помешкання, прати білизну, застеляти ліжка, закуповувати харчі на весь час гостин, готувати їсти, прибирати зі столу. Це сила селена роботи для однієї людини. Утім, коли мої рідні пропонують допомогти нарізати, прибрати, поміняти постіль, я з голосом мучениці втомлено сказала: «Ні, ви в мене в гостях». Тепер же я погоджуюся. З радістю. Дуже дякую. 5. Перевіряти, чи він є онлайн. А тоді малювати в уяві цілі сюжети на тему, чому він в інтернеті не відповідає мені. І очевидно ж, що якщо він в інтернеті і не пише повідомлень мені, то це означає, що він в інтернеті і пише повідомлення іншій жінці. Звісно, цілковита дурня. 6. Не просити ліжко, яке мені потрібне. З людьми без пари поводяться часто як з дітьми. Я чула історії про неодружених друзів, яких кладуть спати там, де ніколи не поклали пару. У ліжка у формі перегонових автомобілів, на канапах у вітальнях, навіть на підлозі поряд із дитячим ліжком, відколи це діти витіснили дорослих з ліжок. Людям без пари усамітнення і нормальне ліжко потрібні так само, як і дорослій парі. Якщо в хостелі справді немає місця для ще одного ліжка і ситуація з ночівлею мені не до вподоби, то я бронюю готель. Про таке згадування Карлі Шортіно у своїй статті для Vogue «Як я стала останньою неодруженою людиною серед своїх друзів», коли я гостюю у друзів, то зазвичай я єдина самотня людина в цілій юрбі пар, які ставляться до мене або як до найнятого тамади. Розкажи нам смішну історію про Тіндер, повесели нас, або як до власної важкої дитини. Карлі пише про відпочинок у будинок, вийнятому разом з кількома парами друзів. Там є 3 спальні і 1 диван-ліжко. І раптом цьогоріч мене відправили в заслання на цю канапу, щоб парочки могли усамітнитися. Я дуже перепрошую, але людям без пари усамітнюватися не потрібно, чи що? 7. Сердитися, що мені не надіслали запрошення для ще одного гостя. На весілля. Жодного сенсу грозитися кулаком небесам і проклинати контори, які організовують весілля. Зараз я просто на це не зважаю.
8. Надсилати повторне повідомлення. Ні мій, ні телефон мого адресата не барахлить. Моє повідомлення отримано. Людина ще не розучилася читати. Не потрібно її штурхати. Якщо не хоче відповідати, то хай іде собі лісом. Отже, так ліпше. 9. Надсилати повідомлення на кшталт «Я побачила це і подумала про тебе». Я не побачила це і подумала про нього. Я думала про нього повсякчас і знайшла це, щоб мати якусь зачіпку, надіслати повідомлення і спонукати його до спілкування. 10. Просити друзів витлумачити смс-листування. Друзів і подруг, які ніколи в очі не бачили того, хто ці смски надіслав. Що б це могло означати? Бувало, випитувала я в них. Вони ж не мали жодної гадки. Єдина людина, яка, ймовірно, могла б знати, що це означає, я сама. 11. Думати. Я просто перевірю, чи з ним усе гаразд. Мені не потрібно перевіряти, чи з ним усе гаразд. Моє повідомлення не врятує його, якщо його захопили в заручники. Він не відповість мені смс-кою «Ні-ні, не все гаразд», через що я і не міг тобі відповісти, вибач. Я сиджу прив'язаний до стільця в Азербайджані. Якісь нелюди викрали мене, коли я під стрибом повертався з нашої зустрічі, кружляючи навколо ліхтарних стовпів, як Керрі Грант, і співаючи «Is not she love». А тепер вони вимагають 25 фунтів, інакше не посадять мене на літак додому. Будь ласка, перекажи їм ці гроші, тоді ми зможемо продовжити наш шлях до шлюбу. На щастя, на моєму рахунку є саме 25 фунтів. Я пересилаю їх, і з моїм милим нарешті все гаразд. 12. Думати, що виграв той, хто останнім надіслав повідомлення. Знаю, у певному розумінні так воно і є, проте я намагаюся бути по-справжньому дорослою людиною. 13. Казати, що мені майже ніхто не подобається. Я часто казала цій подрузі із серйозним виглядом. Я знаю, що він тут вставити причину, чому чоловік вам не підходить, або з ним не варто щось мати, або він взагалі недоступний. Але він мені справді подобається, а мені ж не подобається майже ніхто. На що подруга ледь помітно зітхала і відповідала: «Кет, сонечко, те саме ти казала мені тричі за минулий рік про 3 різних чоловіків. Точно, ну гаразд, тут вона має рацію». Терапія відчиняє двері в моїй голові. Я відкриваю нові кімнати. Так, аж дотепер, навіть після того, як я почала плекати радість самотності і заново вивчати забуті уроки, однаково лишаються 3 речі, на які я продовжую наштовхуватися і не знаю, як їх обійти. Бемц! Таки справді треба цього позбутися. Бемц! Якого дідька воно ще тут заважає? Бемц! Та гаразд уже, гаразд, натяк зрозуміла. Перше. Я ходячий приклад людини з комплексом батька. І, здається, підсвідомо вибираю чоловіків, які дещо нагадують мого покійного тата. Я часто читала, що неідеальні стосунки з батьком чи матір'ю можуть мати вплив на особисте життя в майбутньому. І це особливо стосується жінок, які мали складні стосунки з батьком. Професорка психології Лінда Нільсен розповіла в інтерв'ю Телеграф: «Якщо ви голодні і зайшли до продуктової крамниці, то вийдете звідти з нездоровими харчами. Ви просто хапаєте з полиць усе, що принесе вам задоволення безпосередньо зараз». Коли жінки не отримали від батька підтримки і визнання в період дорослішання, вони схожі на голодних покупців. Зазвичай вони роблять поганий вибір. Дивовижно, як десь і є голодний покупець через відчуття нестачі батьківської підтримки, то це я. Друге, мене повсякчас тягнуло до чоловіків дещо байдужих до мене, попри те, що я знаю про невпевненість у винагороді. Дивіться сторінку 51. Якщо я комусь дуже подобаюся, гадаю, що з цією людиною щось не гаразд. Справді, рука, обличчя.
Третє. Я знаю, що все ще тримаюся десь на позначці 7. Якщо оцінювати радість самотності за шкалою від 1 до 10, не розумію, чому я не можу дотягнутися до 9 чи 10. Тож мені потрібна терапія. Що ж, нумо, до роботи. Я йду на короткий курс терапії. Я звертаюся по допомогу до психотерапевтки Гільди Берг, з якою працювала раніше і знаю як чудового фахівця. Вона каже, що через низку чинників ці 3 сесії не будуть справжньою терапією. По-перше, я роблю це для книжки і сподіватимемося для блага читачів, а не виключно заради себе самої. По-друге, вона знає, що її цитуватимуть, тому це для нас обох не стане спонтанним процесом. І по-третє, часу в нас буде небагато, тож вона називає це коротким курсом, а не справжньою терапією. Гільда каже, що ми заглибимося в питання, на вирішення яких у клієнтів зазвичай ідуть місяці, навіть роки. Це трішки нагадуватиме спелеологічну експедицію, коли замість того, щоб потренуватися цілий день на поверхні, а тоді поступово спускатися далі в підземні глибини, ми відразу пирнаємо в найглибші, найтемніші закутки розщелини, проповземо тунелями, в яких не можна стояти, і спорснемо по тросах з гігантських урвищ у тих підземеллях. Це прискорений раптовий спуск. Через це вона контролюватиме мій стан під час сесій і наголошує, що мені не потрібно розповідати геть усе або повністю відкривати душу, тому що ми рухатимемося дуже швидко. Сесії. Чого я не чекала, то це жаху, який відчула напередодні. Мені здалося, що я розридаюся, щойно переступивши поріг її вишуканого кабінету, в якому був навіть пухнастий кіт, по суті, м'ячик з очима. Я думала, що обожнюю говорити про свої емоції, адже вважаю себе людиною, яка тонко відчуває психологічні стани. Я очікувала, що спокійно з цим упораюся. Ха-ха, якось не дуже. Я розповідаю Гільді про свій страх, і вона каже, що так буває дуже часто. Інша несподіванка. Перед походом до Гільди мені здавалося, що я вже все осягнула, що я з'єднала всі крапки, що бачу картинку, але вона спрямувала мене до таких дверей у моїй свідомості, про які я навіть гадки не мала, не кажучи вже про те, щоб могла їх відчинити. Вона також освітила кілька закутків у добре знайомих мені кімнатах, які я мала б знати як свою кишеню, і показала мені речі, яких я ніколи не бачила раніше. Батьківська модель романтичних стосунків. Гільда запитує мене, що я дізналася про романтичні стосунки, спостерігаючи за своїми батьками. Я відповідаю, що конфлікти – це нормально, що жінка мусить підтримувати інтерес чоловіка до себе, що секс – єдиний спосіб, у який жінки мають владу над чоловіками, і що бути без пари дуже невесело. Я дотепер і гадки не мала, що дізналася про ці 4 моменти, але це має сенс, адже на цих 4 стовпах донедавна трималися мої романтичні стосунки. Усі мої любовні історії стояли на 4 опорах – сварках, страху, що він втратить до мене цікавість, зосередженості на сексі і небажанні розривати навіть токсичні стосунки. Вона запитує мене також, чого мені в дитинстві не вистачало, і я миттєво відповідаю – стабільності та безпеки. Чому? Ми багато переїжджали, змінили 6 будинків до мого 18-ліття. Це включає також один великий переїзд з Північної Ірландії до Англії. Я змінила 5 різних шкіл і стала свідком розриву 3 серйозних стосунків між мамою і татом, коли мені було 10, а тоді між нами та їхніми довготривалими партнерами. Переїзди дали мені неоціненні вміння, наприклад, пристосовуватися до нових людей і місць, знаходити друзів і починати все спочатку. Але тоді мені просто хотілося побути у спокої. Полярно протилежні реакції. Я розповідаю Гільді, що мій брат і я відреагували на таке бурхливе дитинство полярно протилежно. У нашій родині ще й досі
ходить жарт про брата, який у 12 років пішов у банк з пачкою грошей і попросив відкрити рахунок, але йому відмовили через надто юний вік. Він завжди прагнув і домагався безпеки. Він пішов служити в ВПС, обравши безсумнівно чіткий, організований і дисциплінований спосіб життя і вивчився на пілота. У 24 роки він познайомився зі своєю милою і потім оженився, коли йому не було ще й 29. Зараз у них 2 дітей і великий власний будинок. А я робила точнісінько навпаки. Я відтворювала хаос мого дитинства, розкидаючись грошима на всі біч. 6 разів змінювала наймані помешкання між 20 і 30 роками, але інколи це залежало не від мене, бо ж оренда, і ніколи не мала стосунків, які тривали б довше, ніж 3 роки. Гільда каже, що за її спостереженнями чоловікам легше зламати модель родинної динаміки, ніж жінкам. Потяг до емоційно недоступного партнера. Я розповідаю Гільді, що мені подобаються чоловіки, схожі на мого батька. Чарівні, привабливі, яскраві, але надзвичайно недоступні емоційно. З такими я повсякчас вступаю в стосунки. І зазвичай вони великі поціновувачі жіноцтва. Я їх цікавлю, але без зобов'язань з їхнього боку. Часто не лише щодо мене, а й будь-кого іншого. Неначе я якийсь живий металодетектор, що ще завгодно розпізнає чоловіка, який ні за що не захоче зв'язувати себе відповідальністю. Знайшла. З того, що я розповіла Гільді про батька і першого відчима, коли мені було від 11 до 15 років, вона висновує: я шукаю чоловіків, які здаються знайомими і викликають відчуття, що ти вдома, навіть якщо той дім не дуже бажане місце. Вона запитує, чи спостерігається якась закономірність, коли залицяльник мене не цікавить. Я відповідаю, що мене відштовхує яскраво виражена цікавість до мене. Гільда каже, що це не дивно, що цікавість, готовність прийняти і схвалення відлякують мене. Я ж ніколи не відчувала цього ні від батька, ні від першого відчима в роки, коли формувалася моя особистість. Тому це сприймається як щось незнайоме і навіть загрозливе. Через це, коли партнер надто зацікавлений мною, на 80-100% і навіть спочатку мені сподобався, я шукатиму в ньому якийсь ганж, аби зіскочити з гачка. А коли зацікавленість чоловіка десь на рівні 60-79%, тоді я вся його. Тоді я перетворююся на емоджі з очима-сердечками. Якщо зацікавленість нижче за 60%, у гру вступає моя самоповага, і я з такими кавалером прощаюся. Але той дефіцит у 21-40% для мене як героїн для наркомана. Я завжди вважала свій потяг до схожих на батька чоловіків спробою загоїти цю завдану ним рану і знайти в них ту відданість, якої шукала в нього, та так і не знайшла. Гільда бачить це інакше. «Ти шукаєш людей, які ранитимуть тебе знову», – каже вона. «Для мене це як удар струмом, адже недарма зі слова «партнер» можна скласти слово «батько-мати». Батьківську модель поведінки ми підсвідомо забираємо із собою в доросле життя. На запитання про те, чого я бажаю від ідеального партнера, я відповідаю, не замислюючись – стабільності і безпеки. Лише через кілька годин до мене доходить, що саме ці 2 речі, яких, за моїми ж словами, мені не вистачало в дитинстві. Я також усвідомлюю, що саме вони лякають і розхолоджують мене, коли я зустрічаю їх у дорослому житті. Я також дивую сама себе, сказавши, що хотіла б, аби ці гіпотетичні стосунки ґрунтувалися більше на дружбі, ніж на сексі. Що я верзу, мамцю рідна, я й не знала, що хочу цього. Я завжди твердила, що саме секс відрізняє кохання від дружби.
тож ставила його на п'єдестал як щось надзвичайно важливе. Гільда розкручує мене на одну відвертість за іншою. Це незвично, страшно і важливо. Гола правда. Ми обговорюємо зраду Тома. І я відкриваю для себе щось таке, про що навіть не здогадувалася, що я звинувачую себе. Спочатку я сказала Гільді, що його несподівана невірність стала особливо болючим ударом, тому що я почувалася в цих стосунках дуже безпечно і стабільно. А тоді раптом кажу, що це, мабуть, була моя провина, тому що я так розслабилася, що перестала користуватися косметикою і почала носити спортивні штани замість суконь. Може, я опустилася, кажу я, не встигнувши навіть охнути від усвідомлення сказаного. Гільда зауважує, що таке міг би сказати мій покійний батько. Слова ніби з лексикону патріархального ірландського суспільства 1950-1970-х років, у якому його виховували. Я й не здогадувалася, що відчула себе винною в цьому. Розумом я усвідомлюю, що це дурниця, але емоційно, що маю щось попрацювати. Мабуть, це щось тягнеться ще з дитинства, коли я засвоїла одну істину, що жінки мусять підтримувати в чоловіків цікавість до себе. Гільда каже, що причина існування когнітивного дисонансу тягни-штовхай, суперечності в багатьох наших уявленнях ось у чому. Засвоєні в дитинстві переконання часто живуть у несвідомому. Ми навіть і не здогадуємося, що вони там є. Підсвідомість лежить нижче свідомості, вона на периферії зору, за те, чий рух бачиш краєм ока, пояснює вона, а несвідоме за тобою, у сліпій зоні. Ти не здогадуєшся про його присутність, навіть якщо воно дуже близько. У своїй свідомості я знаю, що аж ніяк не винна в невірності партнера. Але в сліпій зоні в моєму розумі живе протилежне переконання, про існування якого я дотепер навіть не здогадувалася. Ми розмовляємо про повторювану модель поведінки мого батька. Він кидав жінок невдовзі після того, як їм виповнювалося 40 років, і міняв їх на молодшу модель у віці ледь за 30. Усього він так зробив 4 рази. Під кінець одружився із жінкою лише на кілька років старшою за мене. Я розповідаю, як тато одного разу сказав мені, що жінки починають в'янути у 25, і що він називав жінок за 40 підтоптаними і не першої свіжості. Через це у моєму ментальному календарі цифра 40 завжди була обведена чорним – капець. І я була переконана, що привабити чоловіка я мушу встигнути до 40, перш ніж моя основна валюта – зовнішність – знеціниться. Тобто, коли я це записую, то розумію, як це безглуздо, але таке мізогінне уявлення жило в моїй голові багато років. На думку Гільди, не дивно, що це має на мене такий глибокий вплив, адже мій тато не лише казав так, а й поводився відповідно знову і знову. Гільда також зважає на той факт, що мій тато був пізньою дитиною, випадковою і почувався небажаним і недолюбленим дитям своєї 40 з чимось літньої матері. О, тепер я усвідомлюю, що, мабуть, ця відраза, уникання і зневага до 40 з чимось літніх жінок не мала нічого спільного з жінками, а була викликана виключно відгомоном його власних дитячих проблем. Я відчуваю співчуття до нього. Не все обертається навколо мене. У кожного є своя важка ноша, яку доводиться тягнути за собою все життя. Я також повсякчас згадую вік 45 років. Наприклад, я запросто можу чекати до 45, чи й довше, доки зустріну свого чоловіка. Гільда запитує мене, чому саме 45? І я розумію, що саме в цьому віці моя мама зустріла мого теперішнього відчима. Кращої людини не знайти, а ще він приймає, обожнює мене такою, якою я є.
Мені стало зрозуміло, хоча я наразі безперечно щаслива у своєму самотньому статусі, однаково ніяк не можу розпрощатися з думкою, що рано чи пізно мені потрібно зустріти когось. Я просто відтермінувала собі реченець. Тепер замість зловісного віку 40 років, який навис наді мною і загрожував розвіяти чари, перетворити карету на гарбуз і повернути мене додому, знову вигрібати попіл з печі, я боятимуся бути на 5 чи 15 років старшою. Канікули в особистому житті. Я гордо розповідаю Гільді про канікули, які влаштувала собі на цілий рік, і численні коротенькі повтори цих канікул пізніше. Я розповідаю їй, що влаштовую їх собі, коли відчуваю напади паніки, коли підкрадається бажання маніакально стежити за телефоном в режимі очікування, коли любовна залежність знову запускає в мене пазурі. Я очікую, що вона буде вражена, але натомість вона каже: «То це ніби як вилити пляшку горілки». Ова, можливо. Мабуть, позбавитися цього можна, навчившись помірно дозувати особисте життя, а не цілком від нього утримуватися. Це спонукає мене до роздумів. Вона запитує мене, які надії я покладаю на свою книжку, що я хочу дати читачам. Я хочу, щоб вони відчули себе повноцінними в самотньому статусі, відчули, що їм не бракує другої половинки, що вони не невдахи через те, що не мають пари. Гільда запитує, як я оцінюю себе на цій шкалі від 1 до 10. Наскільки я сама в цьому переконана. Я відповідаю, що десь на 7. Я знаю це і абсолютно переконана в цьому у своїй свідомості, але гадаю, що інші 3 бали живуть у моєму несвідомому, кажу я. А через це я тут. Шкала вдоволеності самотнім статусом. Тоді Гільда ставить мені найважливіше за всю сесію запитання, що не дає тобі перескочити на 10 по шкалі вдоволеності самотнім статусом. Чого, на твою думку, тобі не вистачатиме, якщо ти будеш самотня і повністю цим задоволена? Вона каже, що люди чіпляються за свої залежності, чи то розлади харчування, чи алкоголь, секс, азартні ігри, шопінг, бо не можуть позбутися переконання, що коли позбавляться залежності, то разом із цим з їхнього життя щось зникне. З алкоголем у твоєму випадку це було твоє уявлення про веселе, цікаве життя, каже вона. А зараз що? Що я боюся втратити? Я усвідомлюю, що навіть якщо не певна, що взагалі хочу мати біологічних дітей, я вірю, що доведеться відмовитися від можливості їх мати, а поза як моя мама не тямиться з радощів щоразу, коли я з кимось починаю зустрічатися, мені доведеться ще й перестати її тішити. І нарешті я знаходжу у себе страх залишитися без чоловіків. Мені здається, що коли надто далеко зайти у своєму самотньому статусі, це буде так, ніби ти вгрузаєш у м'яку канапу. Я не можу підвестися знову. А якщо хтось проходитиме повз мене, а я сидітиму така вся розслаблена із пачкою чіпсів, дивитимусь якийсь серіал на Netflix, то не помічу його. Я усвідомлюю, що мені хочеться сидіти трішки випрямившись, зібравшись, аби бути готовою зреагувати, якщо доведеться перейти до дії. Усе це для мене новина. Я й гадки не мала, що в мене були такі думки чи відчуття. Отож, якщо я повністю примирюся з думкою, що не народжу дітей, з перспективою розчарувати свою маму і знищу уявлення про те, що з м'якої канапи не побачити інших людей, то, мабуть, це стане величезним кроком уперед. А що ж тут головне? По-справжньому змиритися з поняттям майбутнього без партнера та прийняти його цілком. Ярмарок з атракціонами. І насамкінець розкрилася ще одна істина. Гільда запитує мене, як я почувалася, коли влаштувала собі ці річні канікули. Мої плечі розслаблено опускаються, всередині розливається тепло, я зітхаю і кажу: неймовірно, так легко. Вона запитує мене, чому?
І я відповідаю, що не відчувала потреби пробувати, вичікувати, спостерігати. Коли я з кимось зустрічаюсь і все йде добре, я відчуваю справжній кайф, але темний бік місяця має такий вигляд, коли не все добре, коли я не отримую від партнера того, чого я хочу, я голодна, пограбована, неповноцінна. Я відчуваю себе більш неповноцінною, коли не одружена і зустрічаюся з кимось, ніж коли не одружена і ні з ким не зустрічаюся. У принципі, бути неодруженою і ні з ким не зустрічатися – це як гуляти по ярмарку, їсти солодку вату і сміятися з подружками, з неодруженою і з бойфрендом, мов пристебнутися до сидіння одного з тих 30-метрових атракціонів, які везе тебе нагору зі зловісним перестукуванням коліс, а тоді різко кидає донизу, мотає тобою на всібіч, витрясає з тебе душу і від тебе вже нічогісінько не залежить. Ні з ким не зустрічатися – це передбачуваність, стабільність і чудові відчуття, а коли зустрічаєшся – це злети, падіння і страшенний хаос. Коли я ні з ким не зустрічаюся, мій настрій не пов'язаний до примх іншої людини, до її почуттів чи пунктуальності в спілкуванні текстовими повідомленнями. Я усвідомлюю, що мені, власне, більше подобається не зустрічатися ні з ким. У моїй голові щось вибухає в повній тиші. Звісно, у мене були періоди, коли моя вдоволеність парними стосунками не поступалася вдоволеності від самотнього статусу. Проте це було на глибоких стадіях стосунків. Мабуть, десь через півроку, коли я досягала тієї фази блаженства, на якій справді відчувала себе прив'язаною, стабільною, у безпеці, я можу порахувати ці роки з 1,5 десятка років у постійних стосунках на пальцях однієї руки. Тобто залишається ще понад 10 років, коли такого відчуття у мене не було. Яка між ними важлива відмінність? Я не була в стосунках щасливішою, навіть на безпечному етапі блаженства, ніж коли я була сама. У моїй голові ніби спалахнув прожектор. Я не кажу, що ніколи більше ні з ким не зустрічатимусь. Звісно, зустрічатимусь, але це буде не мета, а засіб. Я намагатимусь навчитися робити це в міру. Більше про це згодом. І цей розділений екран самотного парного щастя змусив мене зрозуміти, що щасливе майбутнє я можу уявити собі без чоловіка та свідоцтва про шлюб. Для мене стало відкриттям, коли в моїй голові відчинилися двері в кімнату без пари назавжди. Раніше я завжди забарикадовувала вхід до неї. Це був абсолютно неможливий варіант. Скажу відверто, мені все ще більше подобається кімната з табличкою «Колись когось зустріну», але я починаю ходити і сидіти в кімнаті без пари назавжди. Там дуже тихо, мирно, не треба вибирати щетину з раковини, ділитися місцем в ліжку або намагатися сподобатися його родині. Я усвідомлюю, що мені там подобається, фактично там навіть можна жити. Що я взяла собі з терапії? Про наслідування батьківської моделі романтичних стосунків. Ми всі повторюємо моделі, але звільнитися від цього наслідування можна лише усвідомивши його, каже Гільда. Щойно ти зрозумієш, що і чому ти робиш, то відчуєш, що маєш вибір і можеш звільнитися від цього. Ти зможеш сказати собі «Окей, отже, ось це тип партнера, який мене приваблює, ось так я дію і ось звідки це пішло». Тоді, наступного разу, зустрівши когось схожого, ти, можливо, відчуєш, що ця людина тебе теж приваблює, але ліпше розумітимеш оцю повторюваність моделі, а не просто сліпо робитимеш усе те саме знову і знову. Ми не завжди наслідуємо, каже Гільда. Коли ми створюємо романтичні стосунки, які повністю протилежні тим, які ми бачили у своїх батьків, це також може бути нездорово. Потрібно робити власний вибір, попри те, як чинили батьки. Як отримати задоволення від самотності?
Я зазвичай кажу клієнтам, які сприймають самотність як етап безрадісного очікування, уявіть, що ви справді зустрінете свою людину тоді, коли вам самим цього хочеться, розповідає Гільда. Уявіть, що у вас до цієї зустрічі є ще 2 роки, і ви можете подивитися на цей час, ці 2 роки, як на золотий шанс. Чим цей час для вас буде цінний? Часто я стикаюся з тим, що клієнти справді схильні вважати самотність чимось на кшталт чистилища, продовжує вона. Інколи я натрапляю на сильний спротив. Клієнтам здається, що без невдоволення самотністю, без трепетного ставлення до парних стосунків, якщо самотність їм надто приємною здається, вони ніколи не зможуть знайти собі пару. І якщо вони не збережуть це відчуття неповноцінності, порожнечі, потягу до пари, то втратять здатність змінити свій статус. Це мені дуже знайоме. Чимось нагадує моє власне глибоке переконання в тому, що я лінива. Багато всього свідчить про те, що все навпаки, але я боюся розлучитися з цим переконанням. Я прив'язую його собі до зап'ястка, як гелієву кульку, щоб вона не полетіла в небо назавжди. Чому? Мені здається, ніби воно мотивує мене підняти дубу та йти щось робити. Я відчуваю, що ніби без нього ніколи більше нічого не робитиму. Мої лінощі стануть постійними, якщо я не намагатимуся повсякчас доводити протилежне. Чому ми шукаємо партнерів, схожих на наших батьків? Ми тяжіємо до знайомого, навіть якщо це були батько чи мати, які вас не обожнювали, каже Гільда. Ми думаємо, що тепер, коли дорослі, ми зможемо все змінити і переконати їх, чи радше їхню найновішу інкарнацію в особі обраного нами партнера. Що ми справді чудові. Це спроба знайти інше закінчення старому сюжетові, але вона щоразу завдає нам нового болю. Не треба карати людей, яких ми самі обрали. Тож, якщо у вас був критичний, емоційно стриманий батько чи такою була мати, ми часто шукаємо і партнера з тими самими рисами, пояснює Гільда. Тоді, коли виявляється, що змінити закінчення не можна, і ми все ще не здатні перетворити стриманість на обожнювання, ми намагаємося змінити партнера. Партнер зачіпає наші болючі місця і зрештою виникають сварки. Проте почнемо з того, що рана в нас уже була. Вона давнішня за партнера. Негативні риси партнера, власне, саме те, чого ми шукали. Можливо, вас притягують партнери, яким потрібно продемонструвати всі свої таланти, щоб завоювати їхні серця, розмірковує Гільда. Ви обрали їх, тому що на них важко справити враження. Тоді згодом саме це ви намагаєтеся в них змінити. Важливо визнати той факт, що ви самі їх і обрали. Чому прагнення отримати схвалення викликає залежність? Якщо у вас було відчуття, що батьки люблять вас не просто так, а за щось, це може створити несвідомий шаблон, у якому єдиним бажаним партнером стануть ті, за якими треба побігати. Ми розпізнаємо це відчуття, що схвалення – це рухома ціль, досягнути якої ніколи не вдається, і починаємо знову шукати його в дорослому житті. Це почуття, яке викликає сильну залежність, каже Гільда. Не можна сказати, що ці партнери, за якими ще треба побігати, не дають нам нічого. Вони згодовують нам лише потрібний мінімум уваги. Кидають нам якийсь смаколик, щоб ми не припиняли за ними йти, каже Гільда. І виходить так, що ми йдемо за ними по сліду з хлібних крихт, але ніколи не дістаємося до хатинки зі солодощів. Ті ж, які надто нами зацікавлені й готові дати нам точну геолокацію хатинки з марципанів, ще й ключі до неї на додаток, не викликають цього бажання, чекання, перечуття, закладених у них у далекому дитинстві. Тролі, які нас переслідують.
Дуже часто нас переслідують критичні голоси батьків, точнісінько так, як мене переслідує слова мого тата про стару панну. Коли ми відразу затикаємо рота внутрішньому тролеві і не слухаємо його, він зазвичай втрачає над нами владу, каже Гільда. Однак тролі раз у раз повертаються. Я часто прошу клієнта взяти 2 стільці, щоб дати змогу повністю виговоритися негативному голосу і заперечити йому, розповідає вона. Клієнт пересідає то на один, то на інший стілець, уособлюючи власний голос і голос троля. Щойно тролю дати змогу виказати все, що він хоче, він втомлюється і його можна висміяти. Перемагає ваш сильніший, позитивніший власний голос. Гільда наводить приклад Челсі Клінтон, яку нещодавно хтось спробував потролити, порівнявши її одночасно із віслюком і з конем. У відповідь Челсі написала такий твіт. «Дякую, Джеймсе, віслюки відомі своєю незалежністю, розумом і наполегливістю, а коні швидкістю, чутливістю і пам'яттю. Мені дуже лестить цей комплімент, дякую». Ось так вона просто поставила свого троля на місце самою лише ввічливостю і інтелектом. Так само ми можемо робити і з нашими. Бесіда з ірландцем у моєї голові. За порадою Гільди я вирішую викликати на бій свого троля, жінку-ненависника, і поговорити з ним. Хай спробує розпустити язика, лаяти і ганьбити мене, а я стану в бойову стійку зі словами «давай, нападай» і відбиватиму його удари, а не втечу з рингу. А що він ірландець, то я піду банальним шляхом і назву його Падді. Падді народився в 1950-ті, а заментувалося його переконання в 1970-ті, точнісінько як у мого батька. І це ж треба, у нього, як і у мого батька, також баліменський акцент. Падді: ну що, Кетрін, збираєшся ти вже там заміж чи ні? Я: Падді, не починай знову ту саму пісню. Я тобі вже казала, поки не збираюся. І мені й так живеться чудово. Зараз я взагалі в Барселоні. Я тобі розповідала про контракти з видавництвом. Саме планую почати роботу над 3-ю книжкою. Падді: сонечко, робота не хлоп, вночі не зігріє. Ой, ні. Я: саме навпаки, адже робота приносить мені таку штуку, яка зветься гроші, а за них я оплачую собі дах над головою, теплі шкарпетки, центральне опалення і пухові перини. Падді: йой, то ви всі кар'єристки, єднакові. Гаруєте до останнього, а тоді вже нікому не потрібні. На цвинтарях у Белфасті лежить повнюсінько таких самотніх кар'єристок, як ти, що померли самі-самісінькі. Я: там 100% лежить ще й повно заміжніх жінок, бо шлюб не дарує вічного життя. Падді: ти ба, яка розумна, а путястого га, то й не диво, що помреш на самоті, така граматійка. Я: дуже шкода, що доведеться тебе ще подіставити своїм розумом, але заміжжя не застрахує від смерті на самоті, адже 60% британців у віці 85 років – це вдови. Сумно, але правда. Падді: най так, але ж перше хтось їх таки кохав, а життя без пари дуже самітнє, і ніхто тебе не любе, ніхто не приголубе, хіба ні? Я: але ж мене люблять десятки людей, у мене дуже близькі стосунки із сім'єю, я щодня отримую любов. Падді: ну, як уже мовимо про сім'ю, то чи не пора тобі поворушитися, коли то вже тобі 35 стукне, бо після вже все, сама знаєш. Я: мені взагалі-то вже 38, Падді. Падді: холєра ясна, кицюню, тобі ж бігом треба заміж і животика. Навіть і не знаю, чи вдасться тобі завагітніти в такім поважнім віці. Оно в лікарні таких, як ти, називають старородяща. Я: знаєш, Падді, у 2004 році вчені дослідили, що 82% жінок у віці
35-39 років вагітнюють протягом року. У молодшій віковій групі 27-34 роки успішно вагітніли 86%. Тож шанси на успіх з 27 років до 39 років зменшуються всього на якісь 4%. Паді, та ти гониш, не може такого бути, я все читав про ці 35. Після того жодних шансів, тлумку ти їден. Народжуваність серед жінок за 40 нині перевищила показники народжуваності серед жінок до 20 років. Паді. Скажи на Бога, що ти таки хочеш дітей в найближчим часі? Чесно, Паді, непевна. Можливо, якщо зустріну, підходжу людину і все складеться. А якщо ні, то я не відчуватиму себе жодним чином неповноцінною. Життя без дітей має багато переваг. Паді. Але ж хто ж тебе глядітиме, як ти під себе ходитимеш? Скажи-но на милість. Зараз усьо фист? Можна лямури по Іспаніях крутити, а що буде, коли ти вломиш собі стегно і не будеш годна ходити? Не хочеться тобі цього казати, Паді, але чимало людей опинилося в будинках престарілих, насправді мають дітей і сплачують за проживання там доходами від продажу свого житла в Істборні. Щось я не чула, щоб старі люди шикували собі в люксових пентхаузах із басейном на даху, а за ними доглядали дорослі діти, яким не потрібно працювати, а відтак можна сидіти вдома і догоджати коханому татусеві чи матусі. Паді. Гаразд, маєш рацію. А як тобі це? Я читав, що жінки після 40 років мають більше шансів на те, що їх уб'є терорист, ніж що їх візьмуть заміж. Ой, Паді, через 20 років після того, як Newsweek опублікував цей конкретний факт і нагнав такої паніки на тисячі жінок, що ці хутенько кинулися заміж. У журналі нарешті надрукували вибачення і спростування. Фактично заголовком до продовження цього матеріалу на обкладинці журналу все сказано. 20 років тому Newsweek прогнозував, що незаміжня 40-річна жінка має більше шансів загинути від рук терориста, ніж вийти заміж. Чому ми помилилися? У статті наведено дані, які свідчать, що американки віком від 40 років мають понад 40% шансів одружитися. Паді, добре, але все єдно, скоро ніхто тебе вже і хотітиме. Ти старієш, так і сидітимеш у дівках до віку, залежалий товар. Це така дурниця, що я навіть не знаю, з чого почати. По-перше, у мене є ще багато чого іншого, крім зовнішності, а залежалий товар означає, що я продаюся і що будь-який чоловік з грошима може мене купити. Я не товар і не залежуюся, не така ж дурня, як і те, що нежонаті чоловіки, як цуцики в притулки, сподіваються, що хтось їх звідти забере. Паді, але ж, ціпочко, як ти в грома ясного збираєшся когось собі тепер знайти? Усі твої однолітки бігми вже допіру в шлюбі. От і ні, Паді. Більша частина британців мого віку не одружені. Зараз усе не так, як в Ірландії в 1970-ті. Ми не живемо в маленьких містечках чи селах, де дуже обмежені можливості. Нам не доводиться одружуватися з кимось із сусідньої вулиці, бо більше нема з ким. Також зараз є така штука, яка називається сайти знайомств, яка дає доступ до тисяч неодружених людей. Це не наче в тебе в кишені лежать тисячі телефонних номерів. Паді, свят, що за чортівня? Та навіть якщо ти знайдеш собі когось і народиш мале, то пристаркувата мама – невеселе видовисько, ой ні. Ой, Паді, а коли ж на твою думку треба народжувати? Паді, коли тобі 20, звісно річ. Наша першенька Нула вродилася, коли моїй жінці якраз сповнилося 20. Давай-но бігом шукай собі хлопа. Паді, якби я народила дитину у 20, то сіла б, мабуть, у в'язницю за те, що залишила її в авто під нічним клубом. Паді, що ти мелеш, вар'ятко ти їдна?
Паді, я колись була відірви і викинь. Коли мені було за 20, я й собі не могла дати ради. Тепер, коли я не п'ю зовсім, мабуть, я могла б стати гарною матір'ю, але я також можу щасливо жити без дітей. Паді, а завжди на лишень, серденько, ти оце допіру сказала, що не п'єш? Мамцю рідна, ніколи ще такої кумедної не чув. Ану, ходімо, пийнемо зі мною по грамулі. Як не підеш, отже, нечема. Паді, вибачай, але пора прощатися, бувай. Вердикт. Це принесло справжнє полегшення. Розмова з моїм прихованим тролем жінконенависником допомогла виявити те, що багато з його закидів просто вигадки вже минулої епохи, які давно спростовано. Смішно те, що коли я витягла його на світло, то він став не таким грізним, не таким лихим. Зникла велика частина його невідомої темної сили, яку він мав раніше. Мені не потрібно зважати на думку Паді. Я ж не стану слухати людину, яка вважає, що жінка не має права слова сказати, або що чоловікові не обов'язково йти до шлюбу, щоб мати собі любу. Ця розмова також трішки зм'якшила моє ставлення до нього, хоч Паді і носиться зі своїм архаїчним переконанням і хибними уявленнями, я можу це йому пробачити, адже він виріс серед зовсім іншого соціального ландшафту. Зауважте, що це прощення далося не так легко. Як каже Шеріл Стрейт, прощення не молодий красунчик у барі, це старий товстун, якого треба тягнути під гору. Прощення – це дія, а не емоційний стан, що якимось дивом трапляється сам собою. А проте навіть і побачивши Паді, я однаково накажу йому не розкривати рота, коли він знову намалюється десь поблизу. Типи прив'язаності і чому вони можуть змінювати життя. Після наших терапевтичних сесій Гільда надсилає мені посилання на книжку під назвою «Прив'язані», яку написали нейробіолог Амір Левін і психологиня Рейчел Геллер. «Оце дивина», – подумала я, – це вже третя людина за місяць рекомендує мені почитати цю книжку. Абсолютно 3 різні людини, які не знають одна одну, як ніби Всесвіт зачаклував цю книжку, щоб вона причеберляла до мене з книгарні й ляснула по щоці, чи скинув через віконце на горищі з дрона від якоїсь небесної версії Амазон. Так чи інак, але я нарешті прислухалася до цих натяків і прочитала ту бісову книжку. І виявилося, що вони мали рацію. Ця книжка змінила моє життя. Це було таке відверте откровення, фінал кримінальної драми, коли дізнаєшся, хто ж убивця, і все починає ставати на свої місця. Ось чому він, от вона, і ось що це означало, коли. Тобто завжди є кілька чинників, які відвертають увагу, але здебільшого наратив з незрозумілого пазла з купою розрізнених, нічим між собою не пов'язаних фрагментів раптом перетворюється на щось таке, що збирається докупи і акуратно складається в картинку. Виявляється, що мої прояви любовної залежності зовсім не свідчать про те, що я жадібна до кохання ненормальна. Виявляється, люди добрі, що мій конкретний вид ненормальності має назву. Чудова новина! Я також дізналася, що 5-та частина населення також страждає на те саме, на що страждаю я. Підозрюю, що багато з них зараз читають цю книжку. Привіт, колеги! Я не психічно хвора, я просто маю тривожну прив'язаність. Люди з тривожною прив'язаністю часто переживають запаморочливі злети і болючі падіння, коли з кимось зустрічаються. Це одночасна ейфорія і спустошення. Діти з тривожною прив'язаністю лякаються, коли мама виходить із кімнати, бо не знають, чи вона повернеться, пояснює Гільда. Коли мама таки повертається, діти часто не демонструють жодного полегшення чи радості, бо певні, що вона залишиться з ними. Їм бракує впевненості у зв'язку між ними і матір'ю.
Ця динаміка, за словами Гільди, відтворюється і у дорослих стосунках. Якщо партнер не квапиться телефонувати, людина з тривожною прив'язаністю обов'язково подумає, мабуть, він ніколи більше не подзвонить. Натомість упевнена, людина просто зауважить, він однаково подзвонить мені. І спокійно робитимо свої справи й далі. Людина з упевненою прив'язаністю здивує, якщо її покинуть, тим часом як людина з тривожною прив'язаністю цього очікує. Люди з тривожною прив'язаністю часто надто рано руйнують свої стосунки, додає Гільда. Скажімо, якщо хтось не контактує з ними упродовж 24 годин після побачення, вони можуть заблокувати номер цієї людини. А от людина з упевненою прив'язаністю додає: ми зустрічалися всього раз, двічі, він подзвонив мені через 2 дні, і після побачення було дуже приємно ще раз поспілкуватися. Люди з тривожною прив'язаністю часто мають нереальні, завищені сподівання щодо романтичних партнерів, тим часом як у людей з упевненою прив'язаністю ці сподівання обґрунтовані. О, і це ще не все. Я тривожно прив'язаний тип. Мене надмірно приваблюють люди з моделлю поведінки під назвою «униклива прив'язаність». Ага. Коли я читала опис уникливої прив'язаності, то мала враження, що читаю список інгредієнтів на пачці мюслі з назвою «Колишні кавалери Кет». Повні, крихітні чоловічків, без додавання цукру. Виявляється, що між тривожним і уникливим типом зазвичай виникає непереборне тяжіння. Це стосується не лише мене і моїх колишніх. По всій земній кулі розігрується та сама безрадісна лав-сторі. Тягни, штовхай, так, ні, хочу, уникаю. Справжня казка-антиутопія, яка повторюється знову і знову. Я написала матеріал на 5000 слів про те, що дізналася, прочитавши «Прив'язаних», але не змогла втиснути його в цю книжку. Тому я розмістила цей текст на своєму блозі. Там ще є анкета, тож ви можете з'ясувати, який тип прив'язаності у вас. І ще я настійливо рекомендую вам теж прочитати «Прив'язаних». Цю книжку без перебільшень можна назвати доступним підручником, найліпшим з усього, що я читала, про психологію стосунків. Не змушуйте мене просити, маю вислати з небес дрон на вашу адресу. Чому вдавання не має сенсу? Прикидатися дуже втомливо. Саме тому мільйони жінок подумали так, прочитавши вже легендарний уривок про круту дівчину з роману Гіліан Флін «Загублена». Крута дівчина – мрія кожного чоловіка. Вона їсть гамбургери цілими і однаково має шикарний вигляд в обтислих джинсах. Вона любить футбол, не відмовиться від сексу втрьох і може 4 години поспіль грати у відеогрі. Вона однаково здатна і збуджувати, і розуміти вас. Крутою дівчиною можна прикидатися лише до певного часу, доки ця ілюзія не лусне, як бульбашка. У фільмі «Загублена» під звучання монологу крутої дівчини-виконавиці главної ролі Розамунд Пайк скидає з себе крутизну, як змія скидає мертву шкіру. Вона зухвало розглядає себе в дзеркалі, затягуючись цигаркою і одночасно фарбуючи волосся в русявий колір. Вона весело кидає пончики, якісь ботанські окуляри для читання і безформні сорочки до візка в супермаркеті. Тобто вона психопатка, але в той момент я дуже сильно відчувала себе на її місці. Посібники з удавання не працюють. Долі Олдертон точно сказала у своїй книжці «Усе, що я знаю про кохання». Ніколи не варто прислухатися до порад, що їх роздають модні філософські школи самопомочі, в яких чоловік виступає віслюком, а ви – морквиною. Люди не віслюки і не морква. Ірландське прислів'я каже: чоловік ганяється за жінкою, доки вона його не зловить. Я часто чула його в дитинстві. У ньому сконцентровано всі ці нісенітниці, які жінкам втокмачують у голову, що ми маємо дозволити чоловікові ганяти за нами.
а тим часом потайки будувати макіавелівські плани, як його упіймати. Що нам треба уникати байдужого вигляду, водночас чаклуючи з пасмами його волосся і нишком ховаючи під ліжко книжки із серії «Ідеї для вашого весілля». Посібник «Як знайти пару» – це зазвичай неприхований шлях до любовної залежності. Вони наживаються на наших стражданнях і нічого не роблять, щоб усунути джерело цих страждань. Вони експлуатують невдоволення неповнотою життя без пари і закидають вас електронними повідомленнями з рекламою тижневого курсу усього за 59,95 фунта. Щойно ви проковтнете їхню електронну книженцію, розпачливо шукаючи ліки проти недуги самотності. Зазвичай вони діляться на два табори – як удавати байдужість, щоб розпалити до себе цікавість, правила, чому чоловікам подобаються стервозні жінки, або ж як перетворитися на когось іншого, щоб стати привабливішою. Гра діяти як жінка, думати як чоловік. У них прості як двері заголовки на кшталт «Чому ти досі не заміжня?» або вирішення проблеми самотності «Як отримати обручку, а не відмовки». В одній вам кажуть прислуговувати своєму чоловікові «Чому ти досі не заміжня?» а в інший він просто не поважатиме жінку, яка автоматично згодна на все, щоб йому догодити, чому чоловікам подобаються стервозні жінки. Одна підказує нам зробити так, щоб він розраховувався за обід, інша радить демонструвати свою фінансову незалежність. Зазвичай вони зневажають половину населення, наліплюючи на неї універсальний ярлик. Жінок роблять якусь категорію нещасних прохачів, а чоловіків зображають ворогом, який викине тебе геть як стару іграшку, якщо лише наважишся з ним не погоджуватися. Одна з нещодавних сенсацій з-поміж авторів посібників для влаштування особистого життя – Рейчел Грінволд, яка для фемінізму є тим самим, чим для нью-йоркського хмарочоса був Годзила. Вона написала книжки «Програма. 15 кроків, щоб знайти чоловіка після 30» і «Як знайти чоловіка після 35 років», використавши те, чого я навчилася в Гарвардській школі бізнесу. Я із задоволенням спалила б ці обидві. Вона наказує читачкам рекламувати і продавати себе як продукт. Завжди носити бюстгальтери, пуш-ап і ставити пошук чоловіка вище за роботу, друзів, котика чи песика та вище всього на світі. Рядки на зразок «Не використовуй надто багато лаку для волосся». Чоловікам подобається м'яке на дотик волосся, а не якийсь картон. І, будь ласка, жодних яскраво червоних кольорів. Ти ж майбутня дружина, а не повія. Вселяють у мене підозру, що авторка – одна із стрепфордських дружин-роботів 1970-х, яка клацає свої рукописи на старомодній друкарській машинці і надсилає їх через машину часу у 2000-ні роки. Також Грінволд наказує своїм читачкам порвати стосунки з друзями чи родичами, які не підтримують цей пошук партнера, а далі починають залякування. Пам'ятай, після 35 починається шлюбний аврал. Це вже аварійна ситуація. Я людина мирна, але щиро хотіла б, щоб цій Рейчел Грінволд дати ляпаса по пиці. Жодна з цих безглуздих книженцій не добирається до суті справи. Перепрограмування переконань, що без стосунків ми неповносправні, а тому мусимо читати таку дурню, щоб ці стосунки хутко завести. Якщо ви щиро задоволені своїм життям без пари і знаєте, що однаково будете щасливі, навіть якщо хтось, із ким ви пару раз зустрілися, вам не телефонує, вам не потрібно нічого вдавати. Якщо у вас заплановано купу справ, вам же не потрібно прикидатися заклопотаними, і якщо ви фінансово незалежні, то й не доведеться вдавати, що це так. Що кажуть експерти? Ці посібники із серії «Як вийти заміж» – великий бізнес, бо витискають мільйонні доходи з чужого нещастя. Я не знайшла жодного
справжнього фахівця-психолога, який би вважав ці книжки чимось добрим. Наприклад, автори «Прив'язаних». Нейробіолог і психолог не беруться їх рекомендувати. Естер Перел – чи не найавторитетніша у світі фахівчиня з психотерапії стосунків, чиї TED-лекції назбирали 20 мільйонів переглядів, нещодавно написала: «Стриманість чи холодність – не ознака емоційної зрілості чи розуму». Вони спонукатимуть вас діяти нещиро і давати, що образи з боку партнера вас не зачіпають, а це позбавляє ваші стосунки справжньої близькості і контакту. І продовжила: якщо почати стосунки з припущення, що ви вже знаєте, то згодом у них на вас чекатиме стрес. Ваш зв'язок із партнером будуватиметься на нереалістичних очікуваннях, а партнерові може не сподобатися, коли ви покажете своє справжнє «я». Психологиня Дженніфер Тейтс зауважує, що перемогти у грі не те саме, що створити стосунки на основі любові. Перемога не обов'язково означатиме любов, бо рекомендовані в багатьох посібниках стратегії часто ґрунтуються на хитрощах і нещирості. Що ж вона радить натомість? Чесність і вразливість. Можливо, ці книжки дадуть нам більший улов або більше повторних побачень, але вони не створять нічого довготривалого. Привернути чиюсь увагу і створити справжню близькість – це дві дуже різні мети. Удавання може збуджувати на короткий час, але не дасть вам того, чого ви прагнете на перспективу, погоджується нейробіолог, автор «Висхідної спіралі» доктор Алекс Корб. Не потрібно удавати із себе когось іншого. Утім, і бути собою справжнім не означає, що треба одразу виставляти на показ усі свої недоліки. Це просто гарний маркетинг. Отож, будьте собою, будьте чесні, не приховуйте, що вам потрібно. Не в тому розумінні, що варто заявлятися вже на перше побачення у весільній сукні чи костюмі, але справжність – найкраща основа для будь-яких здорових стосунків. Ви не тюлень на арені цирку, якщо вам доводиться виконувати трюки, щоб утримувати її увагу. До цієї уваги у вас насправді ніколи не було. Уявіть, як це виснажуватиме в майбутньому. Ви починаєте близькі, засновані на підтримці стосунки, а не стаєте учасником циркової трупи. Я випадково вступаю у гру. Бестселер з пікапу для чоловіків називається «Гра». Ось вам історія, яка, можливо, покаже чоловікам, що ці дурниці не спрацьовують. Вересень 2005 року. Я працюю в журналі «Космополітан» і готова йти буквально хоч на презентацію канцелярських затискачів, аби лише там наливали. Цього вечора ми з приятелькою вирушаємо на вечірку для преси з приводу презентації книжки під назвою «Гра», на яку нам глибоко начхати, але там цілу ніч працюватиме бар, тож гайда, випивка на халяву. На місці ми помічаємо високу концентрацію незвично насторожених чоловіків. Деякі з них дивно вбрані, наприклад, у червоний піджак або жовтий капелюх. Чудосія якась. Та нехай. Спершу ми беремо собі 2 напої. До мене підходить привабливий молодик, починає розмову. Окей. Проте він чомусь розмовляє зі мною, зазираючи через моє плече. Щоразу, як я намагаюся зайти спереду, він обертається, тож ми кружляємо, як на балу при дворі короля Едварда. На половині фрази, коли я відповідаю на його запитання, він різко перебиває: «Зачекай, мені потрібно поговорити з іншою людиною». І йде геть, а я стою з відвислою від здивування щелепою і не можу зрозуміти, що це щойно було. Далі ми потрапляємо в цілий табунець чоловіків. Один із них каже мені: «Тут так гаряче, ходімо ближче до вікна». Тут зовсім не гаряче, однак я спантеличено йду за ним, вибравши нагоду, щоб не здаватися неввічливою. Я повертаюся до приятельки. Симпатичний придворний часів короля Едварда повертається, але мене неприємно вразило його несподіване зникнення, тож я зустрічаю його холодно. І раптом у залі западає тиша.
Це ж містері, захоплено шепчуть чоловіки. Він схожий на гібрид, трохи менше патлатого Рассела Бранда і Кріса Енджела. Він підходить до нас і рішуче заводить розмову з моєю подругою, повністю ігноруючи мої спроби вставити хоч слово. «Що вона хоче?» – питає він у неї, махнувши у мій бік рукою, ніби я якась муха. Нарешті він обертається і дивиться на мене. Між нами відбувається якась дуже дивна розмова, під час якої він виконує якісь трюки, знімає мене на камеру, а тоді запитує: «Тобі можна довіряти?» «Звісно», – спантеличено відповідаю я. Він вручає мені пластикову торбинку, просить потримати її, поки він не повернеться, і швидко йде геть. Я зазираю подивитися, що там. Клоунські окуляри і перуки. Нам з подружкою дуже хочеться піти кудись інде. Тож через півгодини, коли містері не повертається, я підходжу до автора гри Ніла Штрауса, дуже приємного чоловіка, з яким я вже була знайома, і вручаю йому дуже важливу торбу з реквізитом. Ніл Штраус дивиться на торбу, ніби нічого кумеднішого на світі немає, і вибухає гучним реготом. Він буквально аж удвоє складається від сміху. «Не спрацювало», – ледь промовляє він крізь сльози. «Що не спрацювало?» – запитую я. «Містері дав тобі цю торбу, щоб ти залишалася на місці, і нічого не вийшло». Ось так. У той час підчепити мене було надзвичайно легко, і все ж нікому з цілої зали навчених майстрів пікапу це не вдалося. Пізніше я дізналася, що всі застосовані до мене прийоми, описані в цій книжці – розпускання хвоста, активне ігнорування, ізолювання об'єкта, зневажливі шпильки, плюс ще якась стратегія утримування на місці за допомогою пластикової торби, яку я в тексті не зустріла. Чому жоден із цих фокусів не подіяв на мене? Тому що не потрібно було так все ускладнювати. Було б достатньо принести мені більше випивки, тому що саме вона мені тоді цікавила. А й виказати до мене трохи зацікавленості. Більше я не маю чого додати. Ігри не діють. А хто вони взагалі, ці люди без пари? Факти проти деяких поширених міфів. Міф – люди без пари почуваються самотньо. Дійсність – у них більше друзів. Новий партнер зазвичай витісняє з вашого життя двох близьких друзів. Про це свідчать дані дослідників з Оксфордського університету. Тож пари мають у своєму колі менше друзів, ніж одинаки. За даними досліджень, людей без пари аж ніяк не можна назвати самотніми, так стверджує психологиня Бела Де Пауло. Саме одинаки мають більше друзів. Вона наголошує, що в одружених є єдиний чи єдина, а в одинаків таких єдиних чимало. Тим часом опитування 16 тисяч німців виявило, що люди, які живуть самі, насправді почуваються менше самотніми, що мене й не дивує. У минулому я забувала про друзів і рідних, коли ховалася в черепашку стосунків. Без пари, а надто коли живу сама, я маю набагато ширше коло спілкування. Міф. Люди без пари – егоїсти. Дійсність. Вони більше роблять для громади. У розділі «Ти егоїстка» книжки Трейсі Макміллян «Чому ти досі не заміжня?» авторка практично критикує людей без пари за те, що вони переймаються лише собою. Ми думаємо лише про свої стегна, про свої прикиди. Ви думаєте про свою кар'єру, а якщо її не матиме, то про те, щоб стати вчителем йоги, пише вона. Та як ми тільки сміємося. Ну ось, знову за рибу гроші. Думаємо про всі свої кар'єри. Щоб ти знала, Люба Трейсі, кілька досліджень свідчать, що люди без пари дають більше своєму оточенню, ніж одружені. В опублікованому 2011 року у США звіті повідомляється, що 84% незаміжніх жінок і 67% нежонатих чоловіків допомагають своїм батькам, а серед одружених жінок і чоловіків лише 68% і 38% відповідно.
Саме неодружені більше за одружених намагаються підтримувати зв'язок з братами і сестрами, каже Де Пауло. Саме неодружені частіше доглядають за батьками, допомагають сусідам, беруть участь у житті свого міста чи села. На противагу їм, коли пари починають жити разом чи одружуються, вони зазвичай переходять до ізольованішого способу життя. Міф. Самотні люди ледачі. Дійсність. У них краща фізична форма, ніж в одружених. Проведене у США дослідження виявило, що неодружені люди в середньому займаються спортом на 48 хвилин на тиждень довше, ніж одружені, а одружені на добрих 2,5 кг важчі за неодружених. Крім того, багато досліджень свідчать, що загалом у неодружених здоров'я ліпше, ніж в одружених. Наприклад, спостереження протягом 16 років за 11 тисячами жінок і чоловіків у Швейцарії виявило, що серед одружених нарікань на загальний стан здоров'я було дещо більше. Час від часу поширюються статті про те, як одружені живуть довше, але критики таких досліджень вказують, що часто вдівців і вдів зараховують до неодружених, а сумна тенденція, коли вдова часто помирає невдовзі після чоловіка, теж може спотворювати статистику. І справді скидається на те, що з огляду на збереження здоров'я жінкам ліпше було б не виходити заміж узагалі. Австралійське дослідження понад 10 тисяч жінок у віці за 70 показало, що жінки, які ніколи не були одружені і не мали дітей, менше палять, менше хворіють і мають здоровіший індекс маси тіла, як порівняти з їхніми заміжніми розлученими однолітками. Міф. Неодружені люди одержимі пошуками своєї другої половинки. Дійсність. Таких лише 30%. Нічого схожого. Не всі з нас фанатично намагаються закільцюватися. За словами майже 70% неодружених британців, за останній рік вони не намагалися знайти собі пару. Серед жінок цей показник сягнув 75%. Можливо, це тому, що ми надто зайняті випробуванням усіляких новинок і жагою до мандрів. Близько 82% опитаних неодружених сказали, що життя без пари дало їм нагоду спробувати щось новеньке в житті. А 89%, що подорожі без партнера значно підняли впевненість у собі. Міф. Незаміжні жінки просто хочуть завагітніти. Дійсність. Чоловіки, які так кажуть, занадто високої про себе думки. Міф про те, що всі жінки за 30 намагаються випадково залетіти від того, з ким сплять, просто виносить мені мозок. Нещодавно в мене сталася приємна інтрижка лише для сексу, з чоловіком якого не відпускала ідея фікс. Нібито я маю намір ненароком від нього завагітніти і таким чином його впіймати. На цьому він був просто зациклений. Я кілька разів казала йому, що не маю жодного бажання вагітніти, та його ніяк не відпускало, аж доки я не надіслала йому це повідомлення, як удар у відповідь, просто щоб він зрозумів, як це відчувається. «Любий, ім'я затерто, мушу тобі дещо сказати і прошу зрозуміти мене правильно. Я починаю підозрювати, з огляду на частоту і енергійність твоїх сексуальних зносин зі мною, що ти намагаєшся зробити мені дитину, аби затягнути мене в стосунки на все життя і отримати частку моїх, без сумніву, значних майбутніх доходів. Через це я планую поставити другу ВМС, щоб перешкодити здійсненню будь-яких планів, які ти можеш мати щодо моєї матки. Сподіваюся, тебе не образила моя відвертість?» Мабуть, це найкраще з усіх відправлених мною повідомлень. І так я пишу смс-ки з повними словами, з окремими абзацами і правильною граматикою, адже ж усі так роблять. Міф. Незаміжні жінки нещасні, нежонаті чоловіки щасливі. Дійсність. Незаміжні жінки зазвичай щасливіші за нежонатих чоловіків. Компанія Mintel, яка робить маркетингові дослідження,
опитала неодружених людей щодо їхнього способу життя. Це опитування під назвою Single Lifestyles показало, що 61% незаміжніх жінок задоволені своїм сімейним статусом, а серед чоловіків таких лише 49%. Цим вони розвіяли поширений міф про те, що чоловіки не хочуть постійних стосунків. Проведене у США дослідження виявило, що 63% чоловіків, які на той момент мали випадкові сексуальні зв'язки, насправді хотіли б мати романтичні стосунки. Міф. Успішні й розумні жінки заміж не виходять. Дійсність. Наразі спостерігається протилежна тенденція. Донедавна жінки з вищою освітою і високою зарплатнею брали шлюб порівняно рідко, але нині тенденція протилежна. Нові дані свідчать, що альфа-жінки частіше утворюють пари з бета-чоловіками. Учені Барселонського університету досліджували переписи населення 56 країн за 1968-2009 роки, пише Ребекка Трейстер у книжці «Усі незаміжні жінки», і виявили, що шлюбні партнери фактично пристосовуються до більшої кількості жінок з вищою освітою. Усе більше жінок виходять заміж за чоловіків з нижчим рівнем освіти, ніж у них. Міф. Неодружені люди перебірливі. Дійсність. Вони перебірливі. Це, власне, єдине справедливе уявлення про людей без пари. З усіх, що про нас побутують. Ми перебірливі, ми вибагливі. Так, тут ви нас заловили, каюся. Це нагадує слова американської романістки, колумністки Водж та противниці шлюбу Нейтс Бойс, написані ще на початку ХХ століття. Залицяльників не бракує, якщо не дуже перебирати. Ох, і влучно ж сказано, я просто зараз вишила б ці слова хрестиком на подушиці з квіточками. А хіба не мудро бути перебірливим? А як каже Тім Урбан у своєму чудовому блозі, обираючи супутника життя, ви обираєте дуже багато. Батька, матір своїх дітей, компанію за столом на близько 20 тисяч трапез, супутника приблизно на 100 відпусток, людину, від якої вам майже 18 тисяч разів доведеться вислуховувати про те, як минув її день. Адже так? Отож, вибагливість – це добре. Рупори самотніх. Не всі зазначені нижче відомі люди й досі без пари, але більшість так і є. Одна з них – вигаданий персонаж. Нічого страшного. Вони тут тому, що висловлювалися на підтримку досвіду самотності і говорили про перекручене сприйняття самотності. Я не вірю в поділ на ми й вони. Якщо один із моїх героїв без пари одружується, я не розчаровуюся, не закреслюю його ім'я, а просто кажу подумки «молодець». Радість від самотності не вимагає зневаги до шлюбу чи до одружених людей, як і радість від шлюбу не має означати висміювання неодружених або звернених на них жалісливих поглядів. До речі, любий читачу, цього розділу я шукала знаменитостей чоловіків. Я хотіла набрати половину жінок, половину чоловіків. Виявляється, що у висловлюваннях відомих чоловіків не можна знайти нічого про самотність як статус. Цікаво, чи не так? А чому? Напевно, тому, що в інтерв'ю їх про це не питають, хто зна. А лише я знаю, що не могла знайти цих клятих цитат, хоч потратила на пошуки не 1 годину. Кемерон Діас. Рідних душ є багато. Моя душа має багато різних граней. І їй потрібно багато різних чоловіків. І друзів також. Друзі можуть бути рідними душами. Шер. Кілька років тому мама мені сказала: «Сонечко, створи сім'ю, вийди за багатого чоловіка». Я відповіла: «Мамо, я сама багатий чоловік». Дрю Беррімор. Смішно, що ми всі так швидко намагаємося проскочити період без пари, неначе це якась хвороба чи болячка.
Ема – героїня Джейн Остін. Я завжди заслуговую на найкраще ставлення, бо ніколи не погоджуюся на щось інше. Міріана Пауер, авторка книжки «Допоможіть, як одна жінка перевіряла, чи можна змінити своє життя завдяки книжкам із самодопомоги». Усе життя я почуваюся невдахою, бо все не могла вийти заміж чи знайти собі хлопця, як люди. Проте, можливо, це просто не моє. Я ціную свою свободу і дуже люблю бути на самоті. Коли я розмірковую над тим, що хочу мати в майбутньому, то уявляю собі мандрівки і щось цікаве. Я хочу мати чудовий секс і романтичні стосунки, але від думки створити сім'ю я одразу почуваюся, наче в пастці. Емі Шумер у книжці «Дівчина з татуюванням на попереку». І раптом одного дня цей страх постаріти незаміжньою просто розвіявся. Я часто чую історії про щасливі повторні шлюби або про те, як люди познайомилися у віці за 50 чи 60. І зовсім цим не переймаюся. Після 30 я вже почувалася дуже комфортно. Час від часу я з кимось зустрічалася, але це не поглинало мене так, як в юності і до 30 років. Назавжди в минулому залишилися ті дні, коли я мордувалася, бо ж він не зателефонував мені сьогодні, а вже 3:00 по обіді. Що б це значило? Я зрозуміла, що мені нічого не бракує. Кеті Перрі. Я зрозуміла, що живу в дуже сучасній касті, але ще не знаю, що мені не потрібен прекрасний принц, щоб у цій касті був щасливий кінець. Такий щасливий кінець я можу забезпечити собі сама. Дженюарі Джонс. Чи можу я мати партнера? Імовірно. Однак я не почуваюся нещасливою чи самотньою. Це має бути щось таке дивовижне, що я захочу посунутися і звільнити місце. Це має бути хтось, хто зробив би моє щастя ще більшим, а не зменшив його. Сальма Гаєк. Приємно мати стосунки, але в жінок це перетворюється на залежність. Можна мати стосунки з Богом, з природою, із собаками, із собою. Можна також мати стосунки з чоловіком, але якщо вони такі паскудні, то ліпше вже завести собі квіточки. Тейлор Свіфт. Бути одною і бути самотньою – це різні речі. Я люблю на самоті робити щось приємне. Наприклад, купую свічку з приємним ароматом, приглушую світло і ставлю тиху музику. Якщо не робити трагедії з того, що ввечері в п'ятницю ти сама, а просто побачити тут шанс приємно провести час у власному товаристві, то день вдався. Дженніфер Лоренс. Я не самотня, я ніколи не почуваюся самотньо, бути наодинці зовсім не сумно, тобто я хочу сказати, я не відчуваю, що мені чогось бракує без стосунків, я не відчуваю, що в мене є якась емоційна порожнеча, яку потрібно заповнити. Стіві Нікс. Я не відчуваю, що я сама, наодинці я почуваюся дуже не сама. Мене все хвилює і цікавить. Я знаю жінок, які завжди кажуть, я не хочу старіти наодинці, а я така. А от мене це не лякає, мене завжди оточуватимуть люди. Даян Кітон. Пам'ятаю, в юності я серйозно, аж до смішного вірила, що треба знайти людину, з якою проживеш усе життя. Аж до скону. Не думаю, що моє життя чимось гірше через те, що я незаміжня. Усі ці балачки про старих дів – цілковита дурня. Тіна Фей. На думку письменниці Сільвії Г'юлет, жінки, які роблять кар'єру, не мають затягувати з народженням дітей, тому що фертильність різко падає після 27 років. І Сільвія має рацію. Мені справді було варто народити у 27, коли я жила в Чикаго над баром для байкерів і заробляла аж $12,000 на рік. Оце було просто чудово. Трейсі Емін про те, як вона вийшла заміж за свій улюблений великий камінь з її саду у Франції. Це сталося тому, що я мислю не так, як усі.
Не спочиваю на лаврах, не вважаю себе невдахою через те, що не маю чогось, що є в інших. Я так і не зустріла ту людину, з якою хотіла б мати дітей. Я так і не зустріла рідну душу. Можливо, ще зустріну? Знаєте що? Я така щаслива, що не зробила помилки, хіба не так? І в мене ще є 30 років попереду, і все ще може бути. Я не відгороджуюся, а просто не відкриваюся катастрофі. Ось і все. Я роблю своє власне товариство. Мені це дуже, справді, подобається. Глорія Стайнем. Ми перетворюємося на чоловіків, за яких хотіли б вийти заміж. Міф про щасливий шлюб навіки. У шлюбі справді жити легше. А що це за шум учинився? Та це регочуть, аж падають усі розлучені, які читають цей заголовок. О, привіт! Ви знаєте щиру правду? Ви знаєте, що це не курорт? Проте присягаюся Майєю Енджелу. На світі є чимало людей, які ніколи не були в шлюбі і щиро вірять, що одруження одним махом дасть їм змогу вирішити свої фінансові та інші проблеми. Та знаю, а от вони насправді в це вірять. Час від часу я теж опиняюся серед них. Нещодавно я сказала своїй заміжній подружці Джен, якби у мене був партнер, напевно, життя було б легшим. Ми разом би купували харчі, разом би готували, разом прибирали і порівну б оплачували рахунки. Вона попросила мене пригадати обидва рази, коли я жила разом з партнером. «Тобі тоді справді було легше?» – запитала вона. Це до того, що хоча в мене чудовий чоловік, самій жити мені було простіше. А тоді Джен запитала, чого мені найбільше не вистачає без стосунків, і я відповіла – дарувати любов. І почала поглажувати її по нозі й по волосю. Тут вона перелякано на мене подивилася. І що ви собі думаєте? Хай мене качка копне. Джен цілковито мала рацію. Легше мені не було. Зовсім. Навіть коли я жила разом з бойфрендом, який чесно тягнув свою половину хатньої роботи з першим, це не зменшило мій тягар побутових клопотів, просто стало вдвічі більше, і ми ділили їх порівну. Коли ж я жила з бойфрендом, який ставився до мене як до служниці, з другим, роботи в мене стало набагато більше, бо я прибирала за ним, прала його одяг та інше. Мої фантазії на тему безтурботного заміжжя не мають нічогісінько спільного з реальністю спільного проживання, з якою мені довелося зіткнутися. Я мрію вголос про масаж ніг, який мені робитиме мій міфічний чоловік, але ці мрії так і не матеріалізувалися за роки мого спільного проживання з бойфрендами. Навіть більше, масаж ніг мені навіть не подобається. Утім, якби ви подивилися на те, як я презентувала себе разом з одним чи другим бойфрендом у соціальних мережах, то побачили б іншу історію, ви побачили б рожеву картинку. Ага, зовсім без фільтра. Наші рум'яні щоки після сходження на гору, нам явно дуже весело на прогулянці з собакою, ми влаштовуємо затишні обіди. Проте вам не було б видно сварок через те, чому немає молока або кам'яної мовчанки за столом, аби напруженості під час подорожей автомобілем або ночей, коли ми спали нарізно. Ось чому порівнювати реальність вашої ситуації та чийогось життя на Фейсбук, то неначе вставляти в кіноплівку з вашими невдалими сценами шматочки чужого ролика з найліпшими епізодами. У соціальних медіа пари не постять негативи, тому ідеалізувати життя в парі так легко, його виставляють на показ, вихваляються ним у всіх соцмережах, я сама так робила. Проте ніхто не намагається зрівняти рахунок і заявити, як добре жити самому. Принаймні я з таким не зустрічалася. Радості самотності в моїй стрічці новин немає, і в цьому можете не сумніватися, у соцмережах я сиджу годинами. Я помітила, ми думаємо, що щастя нам може принести щось таке, чого в нас немає, розповідає психотерапевт Гільда Берг. Я працювала з багатьма незаміжніми успішними жінками віком
30-40 років, яким хочеться партнера і дитину, які відчувають, що годинник цокає і гадають, що життя було б набагато легшим, якби тільки в них був чоловік. Після сесії з жінкою з таким переконанням до мене на консультації часто приходить та чи інша пара, де один із партнерів вірить, що якби тільки знову стати вільним, то життя було б щасливим і простим. Це мене заінтригувало, і я попросила кількох своїх подруг розповісти мені, що ж таке шлюб насправді. Зауважте, що всі ці подруги щасливі в шлюбі, тож результат неодмінно має тенденцію до позитиву. Я не зверталася з цим проханням до пар, які постійно сваряться. Венді. Ось тобі правда. Шлюб – це тяжка праця. І хоча я не маю ілюзій і розумію, що розлучення може бути ще тяжчим, здається, що я психологічно не була готова до постійної праці і компромісів, з яких складається сімейне життя. Звісно, класно, що можна об'єднати 2 доходи, купити гарний дім, але на додачу тобі доводиться жити з його величезним телевізором і повсякчас захищати право не викидати своє взуття, бо він вважає, що воно займає багато місця. Ти прибираєш крихти на кухонному столі, які він ніколи не помічає, а він тим часом дивиться футбол на тому гігантському екрані і удає, що не бачить, що ти знову за ним прибираєш. Тобі потрібно виносити сміття, хоч не так часто, як йому, але однаково треба, інакше ти нікудишня феміністка. Щодо роботи, якщо ти заробляєш так само, як і він, то обходишся без різних жіноцьких витребеньок, як от обід на столі або вихідні з ретельно організованим відпочинком. Якщо ж він заробляє значно більше за тебе, тоді так, тобі справді стають доступними такі привілеї, як шикарні ресторани і відпустки в далеких краях, але він завжди нагадуватиме тобі, що це все за його кошти. Ти з сумом згадуватимеш вечори, коли поверталася пізно з роботи і не доводилося ні з ким говорити, щойно переступиш поріг, і що на обід можна було з'їсти просто якусь вівсянку. У тебе буде хтось, кому можна розповісти про проблеми, але він розказуватиме тобі, як їх вирішити. Ти вислуховуватимеш усе про його неприємності, дивуватимешся його нездатності пити менше, випустити з рук телефон, підібрати правильні слова в розмові з його ж батьками. Твої проблеми дратуватимуть його більше, ніж свої власні, тому шлюб – це не вирішення всіх проблем. Я могла б написати ще про плюси шлюбу. У цьому криється істина. Шлюб – це тяжка праця, але коли все вдається, то він цього вартий. Ніна. Мій шлюб щасливий, бо я намагаюся залишитися в ньому незаміжньою, як це можливо, щоб звести до мінімуму сварки через дрібниці. Перше. Найліпший у світі афродизіак, проведений нарізно час. Скучати одне за одним – чудове відчуття, можна провести вечір десь не вдома, але не разом, поїхати у відрядження чи начхати на загально заведені уявлення про те, яким має бути шлюб, і влаштувати собі Різдво нарізно. Як ми робимо? Дайте одне одному простір, моменти спокою, час на самоті. Друге. Купи найбільше ліжко, на яке лише вистачить грошей, щоб здавалося, що ти все ще спиш одна. Третє. Ніколи не сперечайтеся, коли ви голодні. Ніколи не починайте щось самі майструвати чи ремонтувати, якщо під рукою нема чим перекусити. Адже 99% усіх сварок не почнуться, коли ви обоє будете ситі. Якщо ти, це четверте, не надто любиш куховарити, коли жила сама, а й харчувалася тим, що замовляла додому, то сумнівно, що ти раптом станеш шеф-кухарем. Щойно вийдеш заміж, продовжуй замовляти їжу додому і не будь до себе надто вимогливою. П'яте.
Найми прибиральницю, людину, яка любить прибирати. Уяви, що ваше сімейне гніздечко – це просто винайняте помешкання, а ви сусіди по квартирі. Ще одна дивна річ у шлюбі – твій партнер раптом кепкуватиме над тобою, як ти робиш певні речі, у якому порядку ставиш посуд у посудомийку, через скільки часу починаєш прибирати зі столу після обіду, чому гадки не маєш, де твої виплати після звільнення з 5 попередніх місць роботи, і в тебе не буде жодного пояснення чи відповіді, чому ти це робиш так чи інак, окрім просто так є. Шлюб – це надзвичайне, неймовірне, несподіване, відверте, спільне користування активами. Усе йде в один казан. Більше немає моїх грошей і твоїх грошей. І з фінансового боку шлюб може бути дуже вигідним. Об'єднання ресурсів дає змогу купувати дорогі речі, які самостійно навряд чи можна було собі дозволити. Проте вам доведеться ретельно узгоджувати усі видатки і звички поводження з грошима, особливо якщо один із подружжя заробляє більше, ніж інший, або якщо один із них має борги. Флоренс. Я щойно прийшла додому і побачила, що в самий розпал небувалої спеки чоловік залишив відкритими дверцята морозильної камери. Пропала не лише риба, а й морозиво, про яке я мріяла півдня. Ага. І ще й була мокра підлога, яку він не помітив. Звісно. Я присікуюся до чоловіка після паршивого дня на роботі, бо вступила в смердючу калюжу з-під риби і вилаяла його за недбальство. Якщо ти очікуєш, що жити разом з чоловіком означає отримати цілодобового майстра на всі руки, фінансового консультанта, секс-монстра, вбивцю пауків, то доведеться тебе розчарувати. У наші дні небагато чоловіків можуть поєднати в собі так багато якостей. У нас вдома лампочки міняю я. Якщо ламається бойлер, це моя парафія. Я веду всі банківські справи і стежу за оплатою рахунків. На мені іпотека, виклики сантехніків, а ще я мушу залишити йому детальні інструкції, якщо мають прийти електрики, а мене не буде вдома. А ось плюси – прекрасно жити з найліпшим другом і обійматися скільки завгодно. Він готує тобі обід, з мене кухар нікудишній, а він справжній шеф. Заспокоює, що ти маєш чудовий вигляд, коли ти знаєш, що це не так, і разом з тобою їздить у відпустки. Проте він терпіти не може те, що я дивлюся по телевізору, а ще в нас правило – не заходити на кухню одночасно, бо дійде до розлучення. Коли він кудись їде, мені його страшенно не вистачає. Коли повертається, я вже шкодую за тим коротеньким відтинком часу життя солом'яної вдови, яким щойно тішилася. А тепер я відчуваю себе такою винуватою. Він щойно прийшов вибачитися за морозильну камеру. Виявляється, він випадково забув її закрити, бо намагався зробити мені смачний холодний смузі, коли я прийду з роботи. Розповів мені це все, дивлячись на мене своїми великими блакитними очима. Що ж, можливо, жити вдвох не так уже й погано. Джен. Вийти заміж – то було раз-два. Я все організувала сама за кілька місяців і навіть не захекалась. Сукню купила в першому ліпшому салоні, куди ми зайшли. Я така, ось це, що треба. Мама була шокована. Щасливий шлюб – це інша історія. Ми всі знаємо, що майже половина шлюбів закінчується розлученням, тож зрозуміло, що знайти собі когось ще не гарантує вічного кохання. Проте люди інколи думають, що якщо вони просто одружилися, то автоматично отримують гарантію на щасливе життя до віку, а це, звісно, не так. Шлюб – це не завжди сердечка і квіточки. Насправді дуже рідко, переважно це мокрі рушники на підлозі і обстрижені нігті в ліжку. Будь-які щасливі стосунки вимагають, щоб над ними працювали. Потрібна відданість і ретельний догляд, терпіння і терпімість, компроміс і дипломатія, самопожертва і наполегливість.
Жити з кимось може бути вигідно з фінансового боку, а може і ні. Це може розорити. Можна закохатися в когось, хто готуватиме, прибиратиме, приноситиме сніданок у ліжко разом з ранковими газетами, а можна знайти собі лайдака, який додасть тобі роботи вдвічі більше і забуватиме про твій день народження. Я вийшла заміж 3 роки тому, ще в 30 з чимось, за хлопця, з яким зустрічалася 3 роки. Усі ці трійки – випадковий збіг. Я одружувалася переважно заради весілля і щоб побачити, чи справді щось зміниться. Нічого не змінилося. Я дуже кохаю свого чоловіка, але я кохала його не менше і до весілля. Церемонія не зробила наші стосунки міцнішими, ми робимо їх міцнішими самі. Моє життя не було порожнім до зустрічі з ним, просто воно було іншим. Загалом заміжжя мені дуже подобається, проте бути незаміжньою мені також загалом подобалося. Не можна сказати, щоб одне було чимось суттєво ліпше за інше. У всьому є свої за і проти, як і в будь-чому. Головне, що ти з цього зробиш. Тож намагайся шикарно прожити те, що в тебе є, доки воно в тебе є. І вони жили щасливо, але недовго. У суспільстві побутує міф, давня ілюзія щодо того, що одружені люди щасливіші за самотніх, з чого виникла ось така розмова. Перше, одна одружена людина з найкращими намірами намагається допомогти мені позбутися незаміжнього статусу такими способами. Викресліть те, що вважаєте за непотрібне. Каже мені менше перебирати, тратити менше часу на кар'єру, вгомонитися і не мотатися по закордонах або зустрічатися з її приятелем, на якого я навіть дивитися не хочу. Друге. Я посміхаюся, дякую, кажу, що мені й так чудово. Третє. Вона співчутливо схиляє голову на бік і каже, я просто хочу бачити тебе щасливою. Якби мені давали фунт стерлінгів щоразу, коли зі мною заводять такі розмови, я б мала вже, гаразд, приблизно 9 фунтів. Та однаково це все майже десяток. Я не знаю жодної неодруженої людини, з якою не вели б ці спасеницькі бесіди. Утім, дослідження свідчать, що ця теза про одружених, які набагато щасливіші, хибна. Боюся, що доказів цього народного повір'я рівно 0,0. Я шукала. Вибачайте, шановні члени комітету шлюбного міфу, але ваші заяви нереальніші за повітряні замки. Однак правда те, що і пари, і самотні люди вірять, близька людина робить їх щасливішими. Опитування 20 тисяч дорослих, проведене 2012 року в 24 країнах, виявило, що 45% людей без пари вважають, що були щасливішими з партнером. Водночас майже 2/3 подружніх пар і людей, які мають коханого-кохану, кажуть, що партнер – найважливіше джерело щастя у їхньому житті. Фактично фраза «і вони жили довго і щасливо» точніше має звучати так «і вони жили щасливо, але недовго». Точнісінько, як коли я пішла відбілити зуби, а в підсумку якийсь пройдисвіт стоматолог вирівняв відтінок, а тоді, мабуть, добряче посміявся дорогою до банку. Одружені люди у підсумку отримують те ж саме щастя, щойно доїдять весільний коровай. Колишня професорка психології Каліфорнійського університету Бела де Пауло використовує графіки, щоб продемонструвати цей ефект повернення до того самого рівня у своїй текст-лекції, що вам ніколи не розповідали про неодружених людей. Групу студентів просили поділитися прогнозом свого майбутнього щастя в шлюбі чи неодруженими. Як і очікувалося, прогнози щастя в шлюбі були просто астрономічні, романтичні, ейфорійно високі. Десь аж внизу діаграми жалюгідна рисочка показувала їхні песимістичні передбачення рівня щастя без пари.
А тоді Де Пауло наводить конкретні дані щасливого життя без пари у віддаленій перспективі. Рівень його набагато вищий, ніж прогнози студентів. Потім вона показує, що ж насправді відбувається, коли люди одружуються. Реальні дані, а не романтичні вигадки. І справді спостерігається незначне зростання, невеличкий стрибочок щастя напередодні після весілля, який триває приблизно рік в обидва боки. А далі відбувається щось несподіване. Рівні щастя повертаються до тих показників, які були до шлюбу. Бачите? Повернення до того самого рівня, вирівнювання щасливості. Вірогідно, щасливими людей робить не сам шлюб, а сподівання, захват і життя на перших порах після весілля. Найбільше дослідження щастя серед одружених і людей без пари за всю історію, яке охоплювало понад 24 тисяч осіб, протягом 15 років також виявило, що сплеск щастя перед і після одруженням геть незначний. Виявилося, що в середньому шлюб збільшує щастя на 1%, розповідає психологиня Дженніфер Тейтс. Боязнь альтернативи. Нам так промили мізки міфом про щасливіші разом, що щойно в нас зав'язуються якісь стосунки, ми щосили за них чіпляємося. Одне дослідження показало справді страшний результат. З 20 тисяч опитаних дорослих чверть людей, у яких були на той момент стосунки, заявили, що ніщо не зробило б їх щасливішими, ніж якби вони знайшли іншого партнера. Чверть, хай йому греть. Цим людям таки треба бути самотніми. І це мене справді дуже засмучує. Страх самотності багатьом просто не дає діяти. Тож підіб'ємо підсумки. Бути без пари не ліпше, ніж бути в шлюбі. Але це й не гірше, якщо не зважати на той дворічний сплеск до та після весілля. Якщо дивитися масштабно, самотні люди не менш щасливі за тих, хто в парі. Здатність отримувати радість від життя має дуже мало спільного з наявністю чи відсутністю обручки на пальці. Щастя в шлюбі повністю залежить від того, чи поталанить вам. Джейн Остін. Знамениті жінки, які вийшли заміж пізно. Проведене у США дослідження виявило, що якщо зачекати з одруженням до 25 років, то ваш шлюб має набагато більше шансів вижити. У Британії кількість жінок, які виходять заміж під 40 або після 40 років, за останнє десятиріччя подвоїлося. Шарлотта Бронте, яка вийшла заміж у 38, так писала в листі до подруги після одруження. «Я знаю більше про реалії життя, ніж колись. Я думаю, що нам нав'язують багато хибних ідей. Зі свого боку я можу сказати щиріше і з більшим розумінням лише те, що завжди казала теоретично. Зачекай». Гелен Мірен вийшла заміж лише коли їй виповнилося 51 рік. Я одружилася з Тейлором в пізньому віці, і цей крок став дуже вдалим. Завжди давайте своєму партнерові свободу і підтримку, щоб він міг здійснити задумане. Марієла Фроструб нещодавно сказала: «Я тішуся, що зустріла свого чоловіка, коли мені було майже 40, а не раніше». Джуліана Маргуліс. Я вийшла заміж в 41 рік. Я дуже вдячна, що мала відвагу сказати «ні» тоді, коли хотіла, і сказати «так» тоді, коли була готова до такого кроку, і що я дочекалася і знайшла справді свого супутника життя і маю свою маленьку сім'ю. Елізабет Гілберт пише в книжці «Пов'язані словом історія кохання». Я вскочила у свій перший шлюб в абсолютно незрілі 25 років, майже як лабрадор скаче в басейн. Точнісінько з таким рівнем підготовленості та завбачливості. Тоді, у 25, я була такою безвідповідальною, що мені, мабуть, не варто було б дозволяти вибирати собі зубну пасту, не те що власне майбутнє.
Шлюб протривав лише 6 років. Пізніше вона написала: «Шлюб не гра для молодих. Зі шлюбом варто чекати якомога довше, і тоді ваші шанси залишитися назавжди з одним супутником життя різко зростуть. Якщо почекати зі шлюбом, скажімо, до 35 років, у вас будуть чудові шанси на успіх». Причини, через які мені, мабуть, не варто виходити заміж. Я схильна до глибокого розчарування у домашньому житті. Хоча я була дуже щасливою з Томом, я відчувала невимовну тугу щоразу, коли ми сідали в будній день вечеряти, після того, як почали жити разом. Це було таке тоскне відчуття, і це все. Мені хотілося плакати, ніби невидимий кулак стискав моє серце, і я не знала чому. Тепер, здається, знаю. Це було таке відчуття, неначе мій світ стискається і на мене насуваються стіни, як у маренні наркомана, що до обрію більше не дійти. Він тепер мій, я живу з ним. Хіба ж не про це я мріяла? Однак я відчувала, що сум огортає мене від самої думки про те, що це до кінця мого життя. Я плюс він плюс вечеря. Нині і повсякчас. Я почувалася як дитина, яка протринькала всі кишенькові гроші, виловлюючи іграшки з автомата на ярмарку, а коли нарешті отримала такого жаданого ведмедика, не знаю, чи він взагалі їй потрібен. Пізніше вночі ми обвивалися одне навколо одного, не залишаючи найменшого проміжку між нашими тілами, і я проганяла це глибоке розчарування, однак потім воно з'являлося знову і знову. Те саме в мене було і з Ральфом, і я зрозуміла чому. Ні Том, ні Ральф не мали потягу до мандрів. Їм ані трохи не цікаво було кудись поїхати зі своєї Бельгії чи Англії. Жоден з них не хотів жити ще десь інде, а від цього на мене напав страшенний неспокій, імовірно, що у моїх жилах тече циганська кров. Ліпше я буду Далілою. Пам'ятаєте спіч про стару діву, який мій тато виголосив, коли мені було 33? Тоді ж він і закинув мені щось на кшалт: «Ти закінчиш, як Даліла». Не називаю повне ім'я, щоб зберегти конфіденціальність цієї людини. Пам'ятаю, що згадувала про це знову і знову ще довго після цієї нашої сварки. Річ у тім, що коли я порівнювала життя Даліли, татової колишньої, та її наступниці, татової тогочасної дружини, то Далілине життя подобається мені набагато більше. Вона часто їла булочки в ліжку, вечорами читала книжки при свічках, мала 5 собак і 2 коней, і жила в такій сільській ідилії, яку можна зустрічати хіба що в туристичних рекламах «Чарівна Ірландія». Татова дружина, навпаки, по суті, була його хатньою робітницею, готувала, прибирала, прала, маніакально відвідувала спортзал, інакше він би дражнив її товстухою, грала з ним в відеоігри і одягалася як лялька, коли вони ходили до ресторану. Тож, якби мені дали вибирати, я б не хотіла бути дружиною-рабинею, ліпше бути Далілою з булочками в ліжку. Я люблю бути на самоті. Одна і самотня – це 2 дуже різні речі. Я шукаю можливості побути одна, щоб по-справжньому розслабитися, видихнути і робити все, що мені заманеться. Щоб працювати, мені теж потрібно бути на самоті. Якщо навколо не панує тиша, я не чую, що мені потрібно написати. Я дуже рідко відчуваю себе самотньою. Мені достатньо 3 днів самотності поспіль, а тоді я починаю прагнути товариства. І я можу навіть намалювати обличчя на волейбольному м'ячі і назвати його Вілсоном. Тим часом кілька разів у житті я переживала періоди нестерпної самотності. Це було в стосунках, у яких я відчувала, що мене не чують, не плекають, не цінують. Можна бути самотнім у кімнаті, ущерть напханий людьми, у ліжку з кимось за кілька сантиметрів від вас, у шлюбній сукні в день весілля. Самотність – це стан душі, а бути на самоті можна, якщо так склалися обставини. У більшості моїх найщасливіших дитячих спогадів я була одна. Ми часто їздили в один далекий будиночок у графстві Донегал, що стояв на схилі гори. Там не було електрики, тож ми вечеряли при свічках і різали торф,
щоб напалити грубку. Водогону там теж не було, тож ми милися під водоспадом. Ми читали книжки, грали в карти і спали на величезному двоярусному дерев'яному ліжку. Цур я сплю зверху, під віконцем у даху, через яке виднілося густо всіяне зорями небо. Це був рай. Ми з братом вилітали з дверей о 8 ранку і поверталися лише поїсти. Замурзані, щасливі, надихавшись свіжим повітрям, ми грали в короля й королеву, а підданими в нашому королівстві були вівці. А коли брат фехтував мечами з гілок і складав вигадливі сюжети у стилі зоряних війн, я тихенько втікала гратися з міріадами крихітних пуголівок на болоті, всіяному золотистими калюжницями, болоті, яке запросто могло проковтнути гумові чобітки, або стрімголов летіти з гори, щоб побачити ослицю Дейзі, сусіднього фермера, яку я просто обожнювала. А тоді я підросла, і мене навчили, що самотність – це сумно, а щастя, можливо, лише разом із кимось. Мені більше подобається жити самій. Мені ніколи не доводиться відповідати на смс-ку чи дзвінок із питанням, що сьогодні на обід, неначе я якимось чином відповідаю за обіди. Хто зробив мене старшою по обідах? Щось не пригадую, щоб я балотувалася на цю посаду. Мені також дуже подобається прибирати лише за собою. Вихована матір'ю чепурухою. А що це тут за крихти? Цю фразу в дитинстві я чула чи не найчастіше. Зараз я вимогливіше за багатьох інших ставлюся до свого оточення. Зрештою, я починаю робити хатню роботу за когось іншого, бо десь у куточку свідомості вона сигналізує мені, як покемон, блимає, чекає, доки я її спіймаю. Я мушу зробити її, інакше спокою мені не бачити. А так приємно прийти додому, зачинити двері і опинитися у власному куточку, де ніхто не каже, що тут забагато свічок чи подушечок, чи ікс-боксів і самурайських мечів, чи вінілових платівок і велосипедних деталей, чи вінтажних туристичних постерів і машинок для виготовлення пасти, чи ще чогось. Ален де Ботон вважає, що деякі люди просто не створені для спільного проживання, і я підозрюю, що можу бути однією з них. Шлюб може зірвати мої плани й задуми. За останні кілька років можна назвати 3 речі, які стали безсумнівними вершинами мого існування на планеті Земля за цей час, а саме життя в Брюгге, написання першої книжки та моя нинішня ситуація життя в Барселоні. Якби я була одружена, то навіть і не знаю, чи могло б відбутися хоч щось із цих 3 речей, чи могла б я поїхати за кордон, чи вдалося б мені писати по 12 годин на день, якби у мене був чоловік. Сумніваюся, проте я це зробила і насолоджуюся кожною хвилиною. Мені б довелося йти на компроміс, ураховувати почуття партнера, давати йому почитати рукопис несподіваної радості, тверезості і слухати, чи не проти він, коли я розповідаю про свої п'яні любовні похиденьки. І не переїжджати на 7 місяців до іншої країни, якщо йому це не сподобається. Тобто, можливо, я змогла б поїхати до Брюгге на якісь 3 тижні або написати не таку відверту книжку. Але ж як би це дратувало мене? Адже я хотіла з головою поринути в кожен із цих задумів, а сама змогла визначитися з власним рішенням, не озираючись на чиїсь почуття. Якось Пауло Коельо написав: «Стрес, тривожність і депресія виникають тоді, коли ми живемо для задоволення інших. Я приношу задоволення собі. Я сама вирішую, коли йти з вечірки, що мені хочеться робити цими вихідними. Та з ким я хочу побачитися, і мені не потрібно питати дозволу в когось іншого. Це просто диво дивне. Я по цуценятах, а не по дітках. Дайте мені цуценя, і я вся така усі-мусі, яке милоться. Наклацаю 100-500 світлин і спробую його собі умикнути. Дайте мені немовлятко, і я триматиму його боязко, ніби атомну бомбу. І рівно стільки, щоб не здатися грубою, а тоді віддам назад. Більше дітлахи –
це інша річ. З ними можна будувати фортеці з подушок і показувати їм фокуси, просто ховаючи предмети за спиною, або вичакловувати монети за вуха, а вони вірять, що ти справжнісінький чарівник, такі малюки круті. А немовлята? Ні, я цього просто не розумію, у мене немає материнських інстинктів. Це не моє, я не тану від крихітних кедів, як інші жінки. Якби я знала чудового супутника життя, і у нас було б досить грошей, щоб оплатити догляд за дитиною, і щоб я мала простір робити власні справи по кілька годин на день, можливо, я б була б матір'ю, але інакше, мабуть, ні. Сьогодні я спостерігала, як мімімішна дівчинка плаває на спині, неначе верткий тюлень, і подумала, що круто було б дивитися на неї і відчувати – це я зробила. Проте згодом я усвідомила, що коли твоє серце відділяється від твого тіла і починає ходити собі десь саме чи плавати, як слизький тюлень, те відчуття мусить бути водночас і дуже глибоким, і неймовірно тривожним. А якщо ж із цим тюленятком щось трапиться, не знаю, чи я на таке здатна? Думка про спільні фінанси лякає мене до дрижаків. Коли я була 20 з чимось річною імбецилкою, це не камінець у город всіх, кому за 20, а стосується лише мене. Я думала, що вийти заміж – це як отримати кредитну картку, позику, за якою ніколи не потрібно виплачувати, гроші задарма. Що його, то моє. Адже не так? А він може брати всі мої пуделка з косметикою Rimmel і з поламаними кришечками, як мило. Знову-таки я переконана, що в заміжжі стану іншою людиною, точнісінько, як коли хотіла велике весілля, і забула, що сама лише думка про те, що доведеться танцювати перед сотнею гостей, може довести мене до інфаркту. За останні 5 років я завжди вважала за ліпше ділити витрати порівну, незалежно від доходів мого партнера. Був один нетиповий випадок, коли бойфренд купив мені в подарунок дорогу сукню, але тоді я не відчувала себе зобов'язаною йому. Якби я вийшла за когось грошовитого і ми об'єднали б наші фінанси, то я справді могла б жити у величезному будинку або проводити відпустку в Аспені, і він міг би оплачувати мені щодня спа-процедури. Але ці дні йшли б у комплекті із залежністю і почуттям вини в своїй свідомості. Раніше я думала, що хочу чоловіка, який заробляє більше, щоб я могла цілими днями валятися в шезлонгу, в шовковому пеньюарі і ласувати глазурованим мигдалем. Але насправді, навіть якби в мене була така змога, мені б хотілося працювати й платити за все самій. Написання книжок запалює мене, наче ліхтар. Після кількох днів неробства я починаю відчувати, як мене заповнює темрява. Шоу «Бебі Кобра», яке веде Елі Вонг на Nextflix, стало феноменально популярним не лише завдяки її комічному генію, а й тому, що вона вголос висловила те, що мільйони жінок тільки думають, що завагітніла, бо не хотіла більше працювати. Подруга моєї подруги якось розповіла мені, що завагітніла, бо хотіла відпочити від напруженої роботи. Усі мами, які читають це, заходяться від реготу від слів, що материнство – це відпочинок. Багато незаміжніх жінок мріють, як ото лежатимуть собі вдома, погладжуючи свій роздутий животик, і працювати їм більше не доведеться. Я переконана, що й багато нежонатих чоловіків теж мріють одружитися з багатою спадкоємицею і цілими днями шпилити на комп'ютері. Проте, чи вам воно справді треба? Уявіть, що доведеться просити гроші у вашого партнера, або купити пару черевиків і відзвітувати про видатки. Я навіть уявити це не можу, і я просто б не витримала. Я так звикла до своїх власних кульгавих фінансів, і якщо у 20 з хвостиком я думала, що треба знайти собі ходячий банкомат, то в 30 з хвостиком я знаю, що насправді я б не захотіла користуватися ним. Я також бачила, як кілька моїх друзів проходили через муки поділу майна під час розлучення.
Не знаю, яким буде мій шлюб, якщо я колись вийду заміж. Однак я знаю точно, що спільні фінанси – це не завжди приємно. До того ж, я зустрічалася з мільйонером, і це був егоїст-маніяк. Тож будьте обережні зі своїми бажаннями, амігос. Причини для того, щоб одружитися. Бо ви не хочете померти в самоті. Не хочеться вас розчаровувати, але ваш партнер цілком може померти раніше і залишити вас доживати віку на самоті. Це також не можна назвати пристойною причиною народжувати дітей. Будинки для стареньких напхані людьми, які мають дітей, які мали б доглядати за батьками, коли ті стануть немічними. Уявіть, як це боляче. Ви витратите 18, та ні, понад 30 років, щоб підняти дітей на ноги, а вони запхають вас у якийсь дім для стареньких, веселка, що ви не можете обходитися без памперсів. Заради фінансової безпеки. Безперечно, шлюб може поліпшити ваш матеріальний стан, проте він може також пустити вас по світу з торбами, якщо раптом ваш партнер втратить роботу. Ви ж знаєте, що вам доведеться утримувати вас обох на одну зарплату, а якщо він виявиться бездарним фінансистом і назбирає купу боргів за кредитами, а якщо все це закінчиться пшиком, а 42% шлюбів у Британії, на жаль, розпадаються, то розлучення теж може боляче вдарити по кишені. У середньому розлучення коштує 70 тисяч фунтів. Бо цього від нас очікує суспільство. Якщо єдине, що спонукає вас одружитися, це відчуття справжньої дорослості, посвідчення особи, визнання іншими вас як людини, то цього точно не варто робити. Я усвідомила ще нещодавно, чи не найбільше, що мені подобається у стосунках, це те, що я можу сказати: та ні, у мене справді є бойфренд, або йти з ним по вулиці, відчувати за собі його захоплений погляд. А одружуватися просто тому, що цього від вас очікує оточення, гарантований спосіб на смертнім одрі сказати: «Ой, шкода, що я колись». Джоан Дідіон якось мовила: звільнитися від очікувань інших, повернути себе собі – ось де велика, унікальна сила самоповаги. До дідька, що там собі думає оточення, поверніть себе собі. Бо ви закохані донестями. І не можете навіть уявити, як це жити без цієї людини. Це єдина причина, яку можна вважати справді мудрою. Єдина причина, яку ми залишимо. Якщо не можна було б ніколи нікому розповісти про те, що ви готові одружитися, якщо не можна було б навіть носити обручку, якщо вам довелося б одружуватися в порожній кімнаті, вбраними в мішки для сміття, і ви однаково б хотіли б цього, ось це справжній лакмусовий папірець, який свідчить, що треба одружуватися. Якщо я колись зустріну людину, про яку зможу сказати все написане вище, то, мабуть, вийду заміж. Розмалюй себе. Недовершений малюнок. Ніщо не діятиме, якщо не діяти самому. Майя Енджелу. Пам'ятаю, як я скаржилася на відсутність другої половинки своєї подрузі Кейт, мудрій як Йода, і вона сказала мені: «Кет, адже двох недовершених людей не вистачить для здорових стосунків, для цього потрібні двоє довершених». Підтекст протверезив мене, як відро холодної води. Пияка. Я і справді була недовершена. Я усвідомила, що нагадую малюнок, розфарбований лише до половини. Я не дбала про те, щоб розмалювати ту чи іншу ділянку, тому що думала, що зустріну когось, ми станемо одним цілим, накладаємось одне на одного, і його кольори забарвлять мої білі плями. Гадаю, так робить багато хто. Хлопець, який не навчився готувати їжу чи прати власний одяг. Жінка, яка думає, що майбутній чоловік зможе зупинити її лавинну пристрасть до шопінгу. Хтось, хто вірить, що стане охайнішим, коли почне жити разом з кимось. Той, хто хоче подорожувати, щойно зустріне супутника для своїх мандрів. Або хто
каже собі, що підтягнеться і стане спортивнішим, щойно знайде партнера для пробіжок. Свідомо чи несвідомо, але ми не довершуємо себе. То ще варто дивуватися, що тоді ми почуваємося недовершеними. Побачити себе недомальованою картинкою було б неприємним, але важливим кроком у лікуванні моєї любовної залежності. Старе ставлення. Я навчуся водити авто, щойно переїду за місто. Запланую народити дітей. Нове ставлення. Я навчуся водити авто зараз. Коли мені виповнилося 18, мама із відчимом дали мені 500 фунтів і сказали: «Ми дуже радимо тобі потратити їх на водійське посвідчення». Ну, а я потратила гроші на вечірки в клубах. Міні-сукенки, сидр і цигарки. Ними я забезпечила собі похмілля за рік з гаком. Молодець! Коли мені було 23, я переїхала до Лондона і зовсім не відчула потреби в автомобілі, навіть бажання, адже не можна напитися і сідати за кермо, навіть якщо котитися помаленьку вздовж тротуару, цмулячи вино з горла пляшки, заглядаючих на симпатичних хлопців, то за це теж по голівці не погладять. Але зараз я взагалі не п'ю. Мені не потрібні мікроскопічні сукенки для клубних вечірок, і я не прив'язую свої життєві плани до того моменту, коли зустріну його. Тож нарешті я вчуся водити автомобіль, і це приносить мені неймовірне задоволення, тобто водій з мене жахливий. Учора я намагалася проїхати по велодорожці, слухняно виконуючи вказівки супутникової навігації, і я просто намагаюся сісти в авто не з того боку, але я навчусь. Старе ставлення. Я попрошу свого майбутнього хлопця повісити цю картину. Нове ставлення. Я зроблю це сама. Не існує блакитних чи рожевих видів роботи. Є просто робота. І я нещодавно зрозуміла, що насправді повісити картину, зберегти файл в бекап або зібрати меблі можна і без пеніса в штанях. Насправді для цього потрібні мозок, інструменти, бажано немаленькі і рожевенькі, а ще, можливо, YouTube. Так само не потрібна вагіна для того, щоб пришити гудзика чи прасувати щось, чи цицьки, як для того, щоб запекти м'ясо з овочами, чи естроген, щоб зробити дім затишним. Я з полегшенням зауважила, для того, аби визволити полуничний джем з банки, яку закрутив якийсь термінатор, мені знадобиться не чоловік, а лише гумова смужка. Можливо, для вас це прописані істини, але для мене це було відкриттям. Робота не має кольору. Старе ставлення. От зустріну його і почну заощаджувати гроші. Нове ставлення. Я подбаю про своє майбутнє сама. Усе життя мене переслідують мої власні 4 вершники апокаліпсису – тривожність, алкоголізм, любовна залежність і гроші. 2 перших я бачу тепер лише в дзеркало заднього огляду. Цяточки на дорозі позаду, і зараз я приборкую 3-го, просто тут, на цих сторінках. Однак 4-й – гроші – це все ще лякає мене донестями. У «Володарі перснів» є епізод, де гобітів переслідують безжальні нацгули, і ті ховаються, забарикадувавшись у норі під корінням дерева. Щось схоже я відчуваю до грошей. Сховайся, нишкни, якщо не пискну, вони мене не знайдуть. А страшний кінь б'є копитом, риє землю і рже над головою. Поруч із цим жахом живе й моє лицарське ставлення до грошей, через яке я буваю така: «Юху-ху, фантики, зараз я буде весело, йдемо тринькати. Ой, все більше нема, ох!» І так по колу, до нескінченності. Загалом я нагадую героя Леонардо Ді Капріо з фільму «Вовк із Уолл-стріт», коли він гукає з борту своєї яхти біля причалу: «Егей, люди, дивіться, що я знайшов у кишені», а тоді розриває пачку купюр і розсипає їх незнайомим людям внизу, як насіння пташкам. У нас із відчимом є незмінний жарт.
за декілька днів після зарплати він мені каже: «Ти вже спекалася своїх грошей?» А я йому: «Ще ні, але майже». На що він відповідає: «Ти ж можеш, я вірю в тебе». Отже, фантики, гроші не тримаються в мене в руках. Витікають, як вода крізь решето. Тільки я не мультимільйонерка. Насправді я заробляю близько чверті того, що заробляє більшість моїх друзів – юристи й бухгалтери. І ще юристи й бухгалтери. Тож зрозуміло, що часто мої фінанси співають романси. Проте торік я таки змундрувала побувати у відпустці разів 4, якщо враховувати міні-вихідні, тож я зовсім не злидарка. Моє улюблене заняття – відкривати для себе нові місця і фотографувати веселки, але банки не визнають фотознімки веселок законним платіжним засобом. У мене є багато книжок, але якщо я не зліплю з них казкову хатинку і не оселюся там, як та бабця, що жила в Черевикові, то мені потрібен альтернативний план, аби забезпечити собі в майбутньому дах над головою, м'ятний чай і заняття з йоги. Лише у свої 38 погасила борги і почала заощаджувати. Раніше я завжди думала, що мій майбутній милий коханий контролюватиме моє фінансове недотепство і що ми заощаджуватимемо спільно, і цю проблему буде вирішено. Тепер я розумію, що це моя робота, моє завдання, заради мого майбутнього. Ніхто, крім мене, не міг вирішити мою проблему з алкоголізмом, і ніхто, крім мене, не допоможе мені впоратися з фінансами. Дисклеймер. Неодружені справді стикаються з фінансовими труднощами. Тут варто зауважити, що фінансові труднощі самотніх людей дуже реальні і аж ніяк не вигадані. У Британії самотні витрачають на побутові видатки в середньому на 1800 фунтів на рік більше, ніж пари. Ще одне дослідження встановило, що середньостатистична неодружена людина протягом життя тратить на проживання додатково 260 тисяч фунтів. Ми також мало не вдвічі переплачуємо за відпустку, тому що не можемо розділити ціну на кімнату за двох. Через ці додаткові витрати на проживання пари Через ці додаткові витрати на проживання пари заощаджують у середньому по 6 тисяч, а самотні люди – лише по 2 тисячі фунтів. На думку більшості неодружених, якби вони раптом втратили роботу, то проїли б свої заощадження за 2 тижні. Я не знаю, як можна потратити за 2 тижні 2 тисячі фунтів, але нехай. І це дуже страшно – стати безхатьком за 2 тижні. Люди, які одружилися і залишаються у шлюбі, мають на 77% вищу чисту вартість активів на особу, ніж самотні, за даними дослідників з університету штату Огайо. Лише 36% неодружених у Британії кажуть, що почуваються у фінансовій безпеці. Для порівняння, серед пар таких 52%. Тому це насправді реальна проблема, а не надумана. Проте з іншого боку, самотні заробляють набагато більше. Тобто набагато. В опублікованому в США звіті під назвою «Shot Yacht» наведено дані про те, що жінки з вищою освітою, які відкладають шлюб на вік після 30 років, заробляють у середньому на 18 тисяч доларів на рік більше за тих, які виходять заміж до 30. Старе ставлення. Придбаю житло, коли зустріну судженого. Нове ставлення. Спробую купити житло якомога хутчіше. Аналогічно, раніше я завжди казала собі, що немає жодного сенсу навіть намагатися купити житло, доки ти не в шлюбі. І я така не одна. Третина неодружених британців, які винаймають житло, вважають, що у них немає шансів щось придбати, доки не буде партнера. Іпотека – це тільки для пар, вважала я.
Однак це означає, що я викидала гроші на вітер, тобто на оренду помешкання, усе своє доросле життя. У цьому нема жодного сенсу. Тож тепер я налаштовуюся купити житло самотужки. Завжди існувала популярна стратегія, особливо серед жінок, починати мешкати разом або одружуватися, маючи заощадження на чорний день. У разі розлучення видавіть скло, висмикніть шнур. Проте зараз люди починають переходити на вищий рівень від таємного ощадного рахунку до аварійного виходу в разі розриву стосунків. Вони починають купувати і утримувати власну нерухомість. Так, про всяк випадок. Мої друзі кажуть, що завжди матимуть власну нерухомість. Хай би там які заручені чи дітки не чекали в майбутньому. Нерухомість – це сила. Це абсолютно логічно і, мабуть, усім і чоловікам, і жінкам варто спробувати так робити, попри матеріальний статус. Навіть якщо ви зможете дозволити собі лише крихітну квартирку десь у провінції чи місце під паркування автомобіля в Лондоні, мабуть, таке чекає на мене, коли я звернуся за іпотекою і мене там обсміють, це однаково ліпше, ніж віддавати гроші чужому дядькові. Можливо, вам доведеться скористатися державною програмою спільного доступного житла або благати родичів стати з вами до спілки. Спільна іпотека не обов'язково призначена лише для пар, можна скооперуватися з ким завгодно. Щодо житла, це така собі криївка, ваш власний прихисток у разі розриву стосунків. Спільна іпотека, яка спочатку сприймається як крила за спиною, згодом може перетворитися на важкий тягар. Мені знайомі пари, яким ще багато місяців після розлучення доводилося жити разом і чекати продажу свого помешкання, бо ніхто з подружжя не міг дозволити собі водночас і виплатити кредиту і оренду житла. Але заждіть, ви ж не острів. Проте ця гра в розмальовки не означає, що вам потрібно все робити самотужки. Ви ж не Атлант, який тримає світ на плечах. Можливо, вам здається, що позичати гроші у батьків чи попросити брата допомогти з переїздом – ознака незрілості. Але це не так. Ви просто робите те саме, що постійно роблять одружені люди, просите про допомогу. Якось я сказала своєму відчиму, що без пари інколи відчуваю себе самотньою, неначе не маю на кого спертися в тяжку мить. «Але ти не одна», – сказав він, – «у тебе є ми, спирайся на нас». Це змінило мій погляд на все, тож тепер я спираюся, а не впираюся. Знайти опору, повільно видихнути, якось так. Колесанка для дорослих. Отож, коли я почала спроби навчитися керувати авто, майструвати власноруч, заощаджувати гроші, готуватися прибрати житло, моя єдиноманія затихла і заснула, неначе я її приколисала. Здатність бути самостійною і забезпечувати себе, схоже, стала одним із компонентів ліків проти паніки через відсутність пари. Ми відкладаємо на потім усе з описаного вище процесу дорослішання і думаємо, що розберемося з цим згодом, а це просто дедалі сильніше вимагає від нас шукати собі пару. І цього разу ми робимо це абсолютно самі. Ми не можемо перекласти провину на фільми, казки чи суспільство. Гадаю, наша тяга до стосунків переплилася і спуталася, як клубок з ниток, з нашим прагненням безпеки і горщика із золотом на кінці веселки нашого трудового шляху. Дорослішати мені було страшенно приємно, тепер я почуваюся спокійніше, адже я сама почала закладати підвалини власної безпеки, а не шукала її на сайтах знайомств. Зараз моя мета – розфарбувати себе аж до останньої цяточки, кожен куточок, кожен складний елемент, кожен сантиметр неба. І я це дуже рекомендую. Зрештою, якщо ви довершені без когось, то партнер з потреби перетворюється на варіант. Якби ми робили все, на що здатні, ми б буквально вразили себе. Томас Едісон. Як не переборщити з побаченням?
Зустрічатися відповідально. Будьмо реалістами. Ми не збираємося назовсім покидати людей, які нам подобаються, тримати ноги міцно, стуленими до віку або ніколи більше не вдягати своїх щасливих трусиків. Ви ж бачили оці маленькі примітки в рекламі спиртних напоїв, наліпки на пляшечках, де сказано «пийте відповідально». З особистого досвіду ніколи відповідально не пила. Не хочу, ніколи ні за що не буду. Я їх терпіти не можу, тому що вони дуже хитро перекладають вину на людину, а не на алкоголь, якщо ця людина таки нап'ється. Ми ж казали вам пити відповідально, а ви зловживаєте нашим елітним продуктом. Проте це ліричний відступ. Ми не говоримо про пияцтво, ми говоримо про особисте життя. А на відміну від «пийте відповідально», «зустрічайтеся відповідально» – гасло, яке набагато легше втілити. Нас просто ніколи не вчили, як це робити, особливо в новій, переповненій інформацією цифровій царині. Коли я розповіла своїй приятельці про те, що пишу цю книжку, вона сказала: «Адже ти зустрічаєшся з чоловіками, отже тебе не можна зараховувати до щасливих самотніх». «Що? Оце так, приїхали, шановна». Звісно, я самотня і щаслива. Я зустрічалася з багатьма абсолютно пристойними екземплярами, з якими вирішила не бути разом, тому що основне в особистому житті – ось що. Я хочу постійних стосунків з тим, з ким не можу не жити разом. І якщо це означає, що я ніколи ні з ким не житиму, то не бачу тепер у цьому жодної проблеми. Немає просто двох віконечок, у яких треба поставити галочку на вибір. Щаслива у своїй самотності без особистого життя, нещаслива у своїй самотності з особистим життям. Ні, світ не буває чорно-білим. Не можна вибирати собі для життя вхід через одні з двох дверей. Ми можемо вибирати з-поміж мільйона дверей. Щаслива самостійність і самотність, пошуки серйозних стосунків можуть співіснувати. Це не взаємозаперечні речі. Утім, тепер ми знаємо, що можна бути точно так само щасливим і без стосунків. Тож, якщо ви впіймали щось, але не якийсь особливий екземпляр, цілком можна відпустити його назад на волю. Бувай, друже! Зараз я вибрала собі житло за дверима, на яких написано «Щаслива у своїй самотності, інколи зустрічаюся, якщо маю настрій». Вихідний стан тут щаслива. Попри результат. Якщо зараз хлопець скасовує побачення, я відчуваю тільки полегшення, а не скригочу зубами. Скасоване побачення має свої плюси. Не потрібно цілу годину витрачати на макіяж і зачіску. Насправді я не збираюся це не робити перед побаченням, тож натомість я можу попотіти на заняття з йоги. Якщо через кілька місяців щось іде не так, я, звичайно, кілька днів у мінорі. Але потім знову повертаюся до вихідного щасливого стану. Що так може бути, любий читачу, я раніше й гадки не мала. Я вирішила навчити себе в стані особисте життя є, але без фанатизму. За допомогою інтенсивного читання, порад фахівців, а також методу численних проб і помилок. Тепер я можу зустрічатися з кимось, не втрачаючи глузду. Так, щоб мої клепки не розсипалися скрізь по підлозі і не закочовувалися в темні закутки під холодильником, де їх ні за що не знайти. Ось якими інструментами я користувалася. Хто зна, можливо, і вам вони стануть у пригоді. Особисте життя в міру, з поглядом у перспективу, гумором і самооцінкою, яка завжди на висоті. Коли побачення – це приємність, а не трудова повинність. Перестати відчувати себе безвольним пасажиром на американських гірках, де безжально кидає на всебіч, неначе кіт грається з мишею. Зустрічатися з хлопцем без того, щоб опівночі шифруватися на своєму комп'ютері в конфіденційному режимі і шпигувати за ним на LinkedIn.
познайомитися з дівчиною без того, щоб випадково піти з нею до її улюбленого кафе, тому що тобі там подобається. Ні, тобі там не подобається, йди звідти. Якщо ви готові, поживіть і ви зі мною за дверима з табличкою «Щасливі у своїй самотності». Інколи зустрічаємося, якщо маємо настрій. Чудове місце, скажу я вам. Побачити партнера, а не потенційного чоловіка-дружину. Ми зустрічаємося з кимось із потенційним другом, а не потенційним майбутнім чоловіком-дружиною. Це не сватання. Нам не обов'язково з цією людиною одружуватися і не обов'язково робити так, аби вона хотіла з нами одружитися. Нам навіть не обов'язково, щоб ця людина сподобалася нам або ми їй. Якщо раптом трапиться так, що ця людина згодом стане потенційним партнером, чудово, якщо ні, невелика біда. Моя подруга Лорі нещодавно сказала, чому я ніколи не нервую, коли знайомлюся з потенційними друзями. Мене не хвилює, чи я їм сподобаюся. Я просто думаю, що якщо ми маємо подружитися, то так і буде. Минулого тижня я ходила на каву з однією жінкою, і хоча все було дуже мило, іскра не проскочила, і я зрозуміла, що з дружбою не складеться. Я навіть ні на мить не сприймала це собі на карб. І вона також. Ми просто одна одній не підійшли. Тож чому, коли я вперше йду на побачення з чоловіком і так само не проскакує іскра, мене це бере за живе і я думаю, що зі мною може щось не так? Я така сама, як і Лорі. Коли хтось не хоче зі мною зустрічатися, я можу сприймати це як особисту образу. Знак, що я невдаха, сигнал, що мене немає за що кохати. Але це тому, що я подумки бачу в цих людях кандидатів на потенційного майбутнього чоловіка. Тож тепер я вчуся дивитися на побачення просто як на зустріч із потенційним новим приятелем, попити кави, прогулятися тощо. Це допомагає не роздувати з побачення подію вселенського значення, а зменшити його до набагато прийнятливіших пропорцій. Якщо нічого з цього не виходить, то не тому, що він чи я якісь неадекватні, просто ми не підійшли одне одному. Уникати тиску, пов'язаного з віком. Людина 20 з хвостиком років, якій було абсолютно байдуже, продовжиться знайомство чи ні, у віці після 30, може вже напружено чекати, доки надійде останній шанс запопасти собі партнера. Коли ми зустрічаємося з кимось у віці за 30, то відчуваємо, що ставки виросли. Неначе ми поставили всі фішки в казино на одне число на колесі рулетки. Вимотує нерви ще так, що тримайся. Ой! Відвертається, коли кулька падає в канавку. Проте це відбувається лише тому, що ми самі дозволяємо собі такі відчуття. Подумайте про це інакше. Ви робите ставку фішкою вартістю в тиждень, а не у все життя. І тут не стоїть гігантський пісковий годинник, у якому пісок пересипається з неймовірною швидкістю. Власне, такий годинник є. Але піску в ньому вистачить десь на 4 десятиліття, а не на 3 роки. Ми не перестанемо бути привабливими, цікавими чи бажаними лише тому, що досягли певного віку. Часу в запасі вдосталь. Також не забувайте пораду Гільти зі сторінки 195. Якщо вам допоможуть думки «у мене є ще 5 років до того, як я почну панікувати», якщо це дасть вам трохи спокою, якийсь перепочинок, то так і зробіть. Не існує ніякого правильного способу для цього. Дехто, наприклад, каже «цьогоріч я не питиму», замість «я більше ніколи не питиму». Робіть те, що допомагає вам. Установлюйте свої власні правила. Якщо для вас не створювати сім'ю важливіше, ніж чемно підлаштовуватися під очікування оточення, пам'ятайте, ви це обрали. Від тривожності до піднесеності. Попри всі мої намагання змінити думку, побачення все ще вганяють мене в не менший стрес, ніж спуск на лижах по чорній трасі, особливо коли не п'єш. Чи не найліпшу пораду на ці випадки я отримала від своєї подруги, психотерапевтки Семб Персер Берів.
яка запропонувала мені переходити від тривожності до збудження. Кажи собі, що ти схвильована, піднесена, не можеш дочекатися, щоб піти на це побачення. Але не в стані стресу, порадила вона. Річ у тім, що коли твоє серце калатає, долоні спітніли, а в голові карусель думок, то заспокоїтися вже практично неможливо, тоді все запізно. А от переключитися з нервового стану на збуджений, з накрученого на енергійний набагато легше. Якщо переключитися на збуджений стан, то це насправді забезпечить чудове побачення. Гормон стресу кортизол – симптом не лише тривожності, а й збудження, сказав нейробіолог Ієн Робертсон в інтерв'ю газеті «Телеграф». Один і той самий гормон по-різному впливає на вас, і залежить це лише від накладеного вашим мозком контексту. Якщо ваш стан тривожний, то кортизол заважатиме вам. Але якщо ви збуджені, він різко підвищує ваші результати. Ось так сказав автор книжки «Тест на міцність. Як стрес робить вас сильнішими і уважнішими». Тепер, коли в мене підломлюються коліна, я не намагаюся повернути своє тіло в стан дзену. Я просто кажу йому, що я наелектризована, а не схвильована. Навіть не беруся сказати, скільки разів це рятувало мене в стресових ситуаціях. Тотем соціофоб. Ви читали трилогію Філіпа Пулмана «Північне сяйво»? Це шедевр. У ньому в кожної людини є свій деймон, що в деяких культурах ще має назву тотемна тварина. І цей деймон дуже багато може пояснити про характер людини. Отже, вважайте, якщо хтось на вигляд надзвичайно милий має деймоном вищерену гієну. І навпаки, людина може здаватися холодною, але якщо її деймон жвавий, метис лабрадора і пуделя, то вона 100% потепліє. До чого я веду? Виявилося, мені допомогло, коли я перетворила свою тривожність у такого деймона, що є продовженням мене самої. Доктор Стів Пітерс у книжці «Парадокс шимпанзе» пропонує шимпанзе, але мені особисто моя тривожність сприймається у вигляді спійманої пташки. Мабуть, це синичка, коли я відчуваю, що вона починає тріпати крильцями, метатися всередині, коли її пташине серденько починає калатати, неначе крихітний барабанчик. Я розмовляю з нею, щоб її заспокоїти. Так, я заспокоюю справжню живу істоту. Мої друзі теж так роблять. Моїй приятельці Джес її соціофобний тотем нагадує кролика, який ціпеніє у світлі фар. Відділити паніку від себе і перетворити її на психологічну домашню тваринку – це мені справді допомагає. Тривожність здебільшого невидима. Те, що вам видно, не обов'язково те, що я переживаю. У моєму житті дуже мало людей насправді розуміють, коли я через щось нервую. Приблизно в 99,9% усіх випадків моя паніка абсолютно невидима, і я готова закластися, що у вас переважно так само. Ви коли-небудь хвалили колегу за чудову презентацію, а у відповідь чули «Ой, дякую, я так нервував», або з подивом дізнавалися, що хтось зовні завжди спокійніший і незворушний теж страждає на соціальний тривожний розлад. Отож бо, подумайте про це, ви не бачили їхньої тривожності, тож, імовірно, ваша для них теж невидима. Проте повернімося до Джес. Вона ідеальний приклад того, що люди із соціальним тривожним розладом можуть здаватися в товаристві дотепними, веселими і енергійними. Ви б ні за що не подумали, що їй тривожно, якщо не вмієте розрізняти мікроскопічні ознаки тривожності. Вона з тих людей, які можуть розвеселити компанію оповідками про те, як вона ніколи не бачила традиційного англійського коржика чи батареї опалення, доки не переїхала з Австралії до Англії, або як вона думала, що карета швидкої допомоги – це і справді казковий екіпаж, запряжений баскими білими кіньми з рожевими плюмажами.
Зустрівшись зі мною, ви, мабуть, теж ніколи б не здогадалися, що я потерпаю від тривожності. Ззовні я незворушна, спокійна, впевнена, так мені кажуть. Ми тривожні типи, майстерно приховуємо свою тривожність, ми досягли досконалості в мистецтві маскування, адже виправляємося в ньому щодня. Візуалізація перед кавою. Пам'ятаєте нашу розмову про те, що рано вранці найліпший час для позитивної візуалізації? Дивіться сторінку 174. Вважається, що тоді найширше відкриті ворота між свідомим і підсвідомим. Ірраціональні страхи і переконання живуть у підсвідомому і живлять фобії, залежності, тривожність і всі інші приємності. Про це я також дізналася від своєї приятельки-психотерапевта Сем Персер-Берів. Рано вранці, доки ми ще не повністю прокинулися, мозок найбільше відкритий до зміни нейронних зв'язків, розповіла вона. За кілька днів до зустрічі, вперше ж після пробудження хвилини, уявляйте, як ви легко і невимушено зачаровуєте його на побаченні. І ця позитивність почне витісняти з підсвідомості оце а що, якщо він мене спротивить. Це буквально змінювати нейронні зв'язки в очікуванні побачення. Спортсмени-олімпійці постійно користуються позитивними візуалізаціями. Бо коли уявляти, як ти успішно закидаєш м'яч у кільце, або стрибаєш у довжину, або ще щось, залучаються ті самі ділянки мозку, як і під час виконання цих дій у реальності, а отже, ваш мозок готується до перемоги. Утім, я зберігаю цю тактику візуалізації, щоб уявляти успішне близьке майбутнє, яке гарантовано настане, призначене побачення, а не подорожувати в часі на 5 років у якесь гіпотетичне майбутнє, настання якого абсолютно не гарантовано. Відкладати відповідь на потім. Якщо ви, як і я, надіслали комусь повідомлення і відчуваєте, що м'ячик на його половині, а ви крутите в руках ракетку, стрибаєте туди-сюди і чекаєте, поки подача прилетить назад, спробуйте ось що. Просто на деякий час залиште м'ячик у себе. Якщо ви, як і я, потрапляєте в місце для чекання щоразу, коли очікуєте на відповідь, то просто відкладіть надсилання свого повідомлення на декілька годин. Не для того, щоб пограти на нервах, бо ви ж знаєте, що я не прихильниця цього смикання за ниточки. Просто скажіть собі, я трохи перепочину і потримаю м'ячик у себе. Не для того, щоб довести іншу сторону до сьомого поту, а просто, щоб собі не втратити голову. Сядьте, потягніться, підкріпіться чимось перед продовженням матчу і повертайте м'яч у гру, коли відчуєте, що готові. Я також велика фанатка мобільних застосунків, які відключають ваш телефон, щоб перепочити від того чекання, виглядання, передчування. Я користуюся застосунком Flipped у режимі легкого замка. Я надто боюся вмикати режим повного відключення, бо це буквально паралізує ваш телефон на декілька годин. Пересічний британець перевіряє свій телефон по 150 разів на день. Тож зараз не ви і не я, а всі схибнуті на цьому. Але ви можете такі самі вибирати, як реагувати на свою зацикленість на телефоні. Тест Бекдел на дурість. Ми вже згадували про тест Бекдел на сторінці 34 і зараз замість просто застосувати його до фільмів, а я застосовую його до своїх думок і розмов. Я вимірюю, як часто думаю, розмовляю про свою нинішню симпатію. Якщо надто багато, то ставлю на собі штамп результат тесту Бекдел на відсутність здорового глузду. Незадовільно. Якщо я понад половину свого часу думаю чи розмовляю про об'єкти романтичних бажань, тоді мені явно варто пошукати якісь нові зацікавлення. Мені потрібно взяти газету і подивитися або подивуватися успіхам космонавтики, повчити іспанську, або зателефонувати друзям і поцікавитися, як у них справи.
Як це зробив друг? Інший спосіб вирахувати, коли я думаю, як несповна розуму, це поставити собі одне єдине запитання: а як це зробив би мій друг? Як би я повелася? Тобто, якби другові знадобилося 12 годин, щоб відповісти на смс-ку, чи було б мені однаково? Чи гадала б я, той друг нишком мене ігнорує? Чи, можливо, зустрів іншу, ліпшу подругу? Чи надсилала б я такому другові мелодраматичну депешу зі словами «Здається, тобі байдуже, тож просто забудьмо про це»? Різко розвертається і йде геть. Ні, і ще раз ні. Застосування моделі, а що б я робила в такому разі з другом, завжди показує, наскільки у мене не всі вдома. Неначе ці таблетки для зубів, які при жуванні забарвлюють зубний наліт в ядучо-рожевий колір. Думати про своє особисте життя, як про м'ятний льодяник після обіду. Усі мої друзі, без сумніву, підтвердять, що моє особисте життя раніше було основною стравою під час усіх наших розмов. Я наганяла на них нудьгу розповідями про обмін смс-ками, або змушувала їх дивитися світлини різних хлопців, або розпитувала їх про дилеми, або годувала їх усіма подробицями моєї найновішої сердечної драми. Звісно, я все ще розповідаю друзям про своє особисте життя, але зараз радше побіжно. Це вже не основна подія. Коли я обідаю зі своєю подругою Кейт, вона часто каже, проводжаючи мене до виходу: «О, забула запитати тебе про того-то й того-то, ти ще зустрічаєшся з ним?» І я тоді худенько вже на порозі розповідаю їй останні новини, неначе м'ятну цукерку розгризла на виході з ресторану. Це має два чудові наслідки. По-перше, таке ставлення звільняє мене від тиску, бо дуже мало людей знає насправді про моє особисте життя. Тепер це інформація не для широкого загалу. І по-друге, це робить мене набагато цікавішою для інших. Аналогічно, колись це було моїм третім питанням до людей, з якими я знайомилася за межами роботи: де ти живеш, ким працюєш і чи зустрічаєшся з кимось. Але зараз я розширила свій світогляд. Нещодавно я прожила в одній квартирі з бойфрендом цілих 5 місяців, аж поки нарешті запитала його: «А як взагалі в тебе життя?» Це був такий собі відступ від теми. Перед цим у нас були важливіші питання для обговорення. Дати мозкові нову терапію. Мій мозок як повітряний гімнаст. Якщо я даю йому лише одну трапецію, він на ній і гойдається. Щоб стягнути його з голки побачень, мені треба дати йому якусь іншу, хай дострибне до неї. Ось тому, коли я зациклююсь на якійсь головоломці з особистого життя, то почуваюся в мільйон разів ліпше, якщо з головою порину в написання чергового розділу, або візьмуся комусь допомагати, або почну розставляти книжки на полиці за кольорами веселки. Не можна чекати, що мозок зупиниться сам собою, якщо не дати йому нову гойдалку. Ось маєш, чемпіоне, спробуй ще й на цій. Також я в декількох місцях читала, що зустрічатися з кількома людьми одночасно – добра стратегія, якщо ви схильні до фіксації на нинішньому об'єкті симпатій. За задумом, це не дасть вам надто захоплюватися однією особою, а отже буде розумнішою моделлю поведінки. Для мене це як їсти кексики, бісквіт чи сирник, щоб притлумити свою любов до сирника. Ви однаково підсаджуєтесь на цей наркотик, але просто отримуєте його від декількох людей, хіба не так? Особисто я не створена для одночасних стосунків з кількома чоловіками. Це просто не для мене. А ще я думаю, що ліпше дати мозкові якусь трапецію, не пов'язану з особистим життям, а не декілька мініатюрних гойдалочок, якими переповнені мобільні застосунки для знайомств. Не ставитися до побачень як до роботи. Нещодавно я дивилася в фільмі «The Big Sick», у якому один персонаж сказав:
Тобі коли-небудь хотілося просто завести стосунки, щоб розслабитися? Так. Прямісінько в яблучко. Самотність може бути виснажливою через оте постійне відчуття тупцяння на місці. Проте я лише нещодавно усвідомила, що ми самі докладаємося до цього стресу. Ми самі його обираємо. Це не те, що ми маємо відчувати чи робити. Ми не маємо ходити на побачення щотижня, якщо це нас вимотує. Це позбавляє побачення приємності і перетворює їх на щось схоже на пошук роботи чи житла. Нам не обов'язково знайти собі партнера, це ж не заробіток і не дах над головою. Це додаткова опція, а не потреба. Зменшите частоту зустрічей до 1 разу на місяць, якщо такі темпи більше вам підходять. Вам не обов'язково перебрати всіх чоловіків-жінок на сайті знайомств. Вам це не обов'язково. Я, якщо не хочу ходити на побачення, просто не ходжу. Поліпшувати собі настрій добрими справами. Щойно я знову починаю з кимось зустрічатися, як виникає спокуса бачити в цих стосунках джерело хорошого настрою. Проте, якщо робити це, то незабаром я повернуся туди, звідки і починала. Вважатиму, що романтичні стосунки – саме те, що дарує мені щастя. Дослідження, в яких брали участь 500 осіб і які тривали 6 тижнів, виявили дещо несподіване. Доброта до інших дає нам сильний сплеск хорошого самопочуття, ніж коли ми робимо собі якийсь подарунок. Наприклад, беремо на день відгул на роботі. Фактично, ті люди, які робили щось приємне для себе, не спостерігали жодного поліпшення настрою. Дослідники роблять висновок. Люди, які прагнуть стати щасливішими, можуть відчувати спокусу влаштувати собі день відпочинку і спа-процедур, вирушити на шопінг або поласувати розкішним десертом. Проте домогтися бажаного їм вдається ліпше, якщо вони зроблять щось приємне комусь іншому. Мені дуже до вподоби слова, сказані Елеонорою Рузвельт. Оскільки більше втіхи отримуєш, даруючи радість іншим, варто не забувати про те щастя, яке здатні дарувати ви. Коли я розкисаю через щось на кшталт невдалого побачення, то більше не шукаю способу поліпшити настрій на сайтах знайомств. Власне, через них він і зіпсований. Зазвичай, чесно кажучи, я роблю щось приємне для себе. Наприклад, іду на масаж, але ще я роблю щось і для інших. Наприклад, приношу смузі в ліжко сусідці по квартирі, яка страждає з похмілля, або пишу своїй племінниці від імені королеви єдинорогів. Вона існує, зрозуміло вам? Або роблю дублікати ключів для занадто заклопотаної подруги, або посилаю кущик троянд приятельці, яка допомогла з переїздом. Прислів'я про трактор. Колись я чекала на ніжну батьківську любов від мого батька, зовсім протилежний тип, який почав називати нас із братом дорослими організмами і часто нагадував, що ніколи не хотів дітей. Хтось із близьких родичів якось сказав, є таке ірландське прислів'я про трактор. Нема чого просити трактор в того, в кого його немає. Немає сенсу питати, чи можеш ти позичити трактор, коли нема що позичати. Геніально, чи не так? Тепер я застосовую його до всіх чоловіків. Якщо у когось чогось немає, бажання зв'язувати себе обіцянками, наприклад, або планів народжувати дітей, то й не просіть цього. Не грюкайте у двері і не кажіть, що вам треба зорати і засіяти поле, а для цього вам дуже потрібний трактор. Марна трата часу, немає там трактора. Ідіть, шукайте когось, у кого той трактор є. Прекрасне у своїй простоті це рішення неодноразово стримувало мене від того, щоб блудити від дверей до дверей. А якщо відверто, просто блудити. А ще важливіше, ви точно певні, що вам просто зараз потрібен трактор? Справді? Чи вам просто сказали, що він вам потрібен? Боятися скоростиглих стосунків.
Як ви вже знаєте, я схильна до стосунків, які спалахують з першої ж іскри. Тепер я натомість намагаюся рухатися повільно, навіть якщо внутрішній голос вимагає розкласти палахке багаття після вже третього побачення. Мої раптові стосунки здебільшого підігрівав алкоголь. Зрештою, алкоголь – це легкозаймиста речовина. П'яний сторчголов кидається туди, куди тверезий побоїться поткнутися. Тверезість робить нас обачними і стриманими, а не легковажними відчайдухами. Це добре. Хоча інколи мені доводиться про це собі самій нагадувати, тоді, коли мене охоплює нетерплячка і прагнення негайного спалаху почуттів. Відтягувати секс якомога довше. Я б дуже хотіла вміти знаходити собі випадкових партнерів для сексу, спортивного сексу, неначе домовляєшся з кимось грати у сквош щосуботи до 7-го поту. Проте я не так влаштована. Тепер мені цей факт про себе відомий. А ще я знаю про, чесно кажучи, несправедливий сплеск окситоцину в жінок, який затьмарює здатність тверезо мислити, змушує нас думати, що ватажок банди байкерів або наркодилер може бути придатним для шлюбу просто тому, що якось раз довів вас до оргазму. Хіть заважає нам бачити людей чітко та ясно, зауважив психолог і автор книжки «Кохатися, як вчаться любити інші та як можете навчитися і ви» Роберт Епстайн в інтерв'ю журналу Елі. Фізичного бажання не досить для тривалих, стабільних, щасливих стосунків, які потрібні більшості людей. Власне, мати це почуття досить небезпечно. Небезпечно не в тому розумінні, що така людина маніяк із сокирою в руках, а тому, що результати досліджень, ретельних лабораторних досліджень, свідчать, що коли люди відчувають щось таке, то сліпо не бачать важливих рис свого обранця. Тепер я намагаюся відкласти секс, аж доки не певнюся, що цей чоловік мені справді дуже подобається, а я справді дуже подобаюся йому, і що я чітко його бачу. Секс уперше на тверезу голову. Науково доведено, що алкоголь набагато підвищує ймовірність того, що вам захочеться роздягнутися на побаченні, а інколи навіть у громадському місці. Ой, це лише про мене. Проте це все раніше, ніж ви насправді психологічно будете до цього готові. Якщо ви прокидаєтеся вранці і відчуваєте, що не хочете, аби він бачив вас голою, а перед тим вночі зривали із себе одяг, як обгортку з подарунка, то з цих двох людей варто довіряти собі ранковій. Якщо ви не готові роздягатися разом з кимось на тверезу голову, отже, ви не готові і крапка. Алкоголь також у мільйон разів підвищує ймовірність, що ви опинитеся в ліжку з кимось, хто вам не дуже подобається. Тут я маю на увазі не лише зовнішність, а й характер. Я сп'яну знімала крутих красенів, які, як люди, були просто огидні. І нарешті, хоча алкоголь підвищує ймовірність того, що у вас буде секс, доведено, що він насправді притупляє сприймання, зменшує приємні відчуття від статевого акту і відтягує настання оргазму. Мінус, мінус, мінус. Навіть якщо ви п'єте, я від щирого серця раджу вам уперше спробувати тверезий секс. Хай би як було лячно, тому що ви його пам'ятатимете. Ви 100% матимете його з кимось, з ким вам точно хочеться це робити, зможете насолоджуватися відчуттям кожного квадратного сантиметра тіла, не гепнете з ліжка в процесі, не матимете статевих актів, у яких інакше ні за що б не погодилися брати участь, не почнете хропіти десь у процесі дійства. Що? Знову лише я? Я не маю сексу, якого не хочу. Я вже пробачила себе за те, що спала аби з ким тоді, коли пила. Як каже Шеріл Стрейт, у 1990-ті ми всі повії. Я просто дозволила цьому розпусному періоду просочитися і у 2000-ті.
От журбинка. Десь я прочитала, що коли жінки п'яні, то шкодять собі випадковим сексом, якого насправді не хочуть, а п'яні чоловіки зазвичай шкодять собі, вплутуючись у бійки. Проте все не так просто, бо п'яні чоловіки теж мають небажаний секс. Але у моїй пам'яті це закарбувалося неначе як істина. Я 5 років уже не п'ю, тому стала дуже перебірливою щодо того, з ким спати. Я знаю, що близькість і секс не одне й те саме, але тоді я цього не знала. 2 мої подруги заміжними проходили курс сексуальної терапії. Обом було прописано по годині робити щось на кшталт масажу подушечками пальців для створення відчуття близькості. Потрібно було з партнером торкатися і погладжувати одне одного, але не сексуально, а просто ніжно, і після цього не можна було кохатися. Секс – це не близькість. У свої 20 із хвостиком я цього не знала. Також я певна, що буду не одна, коли скажу, я мала секс, тому що відмовити здавалося грубістю, неначе я когось продинамила. Я відчувала, що треба довести роботу до кінця, щоб мене не називали дражнилкою. Відчувала, що чиєсь збудження – тепер моя відповідальність. Саме тому оповідання Крістен Рупенян «Любитель кицьок» уперше надруковано в The New York Worker на диво швидко почало поширюватися в інтернеті. Адже вона так чудово показала, як люди часто опиняються в ліжку через суспільну мораль. Найбільше мені в пам'ять врізалось ось це, але її лякала думка про те, яких зусиль вартуватиме призупинити і розпочати нею ж. Усе просто, якщо ви не хочете сексу, то й не треба його. Немає різниці, чи ви голі, а він чи вона шаліє від бажання, чи ви раніше пообіцяли, що секс буде, чи вас називають дражнилкою або ще якось на вас тиснуть. Вставайте, вдягайтеся і забирайтеся звідти. Або якщо ви в себе дома, вставайте, вдягайтеся і просіть його-її забратися геть. Тепер, коли я не сплю з чоловіками, аби лише їм приносити задоволення, я більше не влаштовую в ліжку голих конкурсів краси, намагаючись здобути бали завдяки своїй майстерності мажоретки або моделі на показі спідньої білизни. Я сплю з чоловіками заради власного задоволення, і мені подобається в процесі дарувати насолоду чоловікам. Ось така гаряча забава до 7-го поту. Ходити по жару. Це суперечить моїй твердій вірі в позитивну психологію, але виявилося, що допомагає мені набагато ліпше, ніж полярно протилежне. Коли щось не дотягує до рівня, коли я підозрюю, що доведеться з ним розпрощатися, що він думає, як би то розпрощатися зі мною, то роблю глибокий вдих і в уяві прокручую найгірший сценарій, неначе потрапляю в симуляцію, у віртуальну реальність. Часто найсильніші страхи викликає переляк від якогось шарудіння в садку. Щойно ви наберете повні груди повітря і увімкнете світло, то побачите, що там нічого нема. Нещодавно я мала не викликати поліцію через нападника в саду. Виявилося, що це був особливо активний їжачок. Коли він перевальцем видибав з кущів, у мене мало серце не зупинилося, а тоді я нестерпно розреготалася. Ми переоцінюємо удар, який на час чекає у випадку розриву стосунків. Група гарвардських дослідників під керівництвом професора Деніела Гілберта попросила 500 студентів спрогнозувати, як би вони почувалися через 2 місяці після розриву. За передбаченням студентів виходило, що вони мали б почуватися набагато нещасливішими, ніж були насправді, коли розрив стосунків дійсно відбувався. Крім того, рівні щастя учасників досліджень, які залишилися в парі, не змінилися проти тих, які розійшлися з партнером.
Цей страх часто непропорційно більший за реальність. Нещодавно я була в такій ситуації, паралізована страхом втратити бойфренда, в якого явно не було трактора, але я годувала себе надіями на те, що він його ще може купити. Мій жах перед кінцем вже навис наді мною. Замість відштовхнути, я увійшла в нього так, як деякі люди обережно ходять по жару на різних екстравагантних корпоративних ретритах. Я уявила собі закінчення цих стосунків. Я відкрила ці двері, увімкнула світло і уважно подивилася на джерело мого страху. Виявилося, ходіння по розпеченому попелу з жаром не те, чого я очікувала. Щойно я стала на нього, то відчула полегшення і приплив самоповаги. Хто б міг подумати? І щойно я з'ясувала, що не помру, якщо кінець стосункам таки настане, то набагато спокійніше почала ставитися до наслідків. Це підготувало мене до події, яка трапилася пізніше, взаємної, до смішного дружньої домовленості перестати зустрічатися. І тому, що я вже пройшла по цьому жару, мені знадобився буквально один день на то, щоб пережити кінець нашого роману, що тривав 2 місяці. А от кілька років тому у мене на це пішло б не менше, ніж місяць. Я була пригнічена, мої друзі також, але загалом почувалася добре. Ви побачите, коли пройдете цей шлях у думках, це буде зовсім не так лячно, як ви спочатку гадали. Ви думали, що там нападник, а насправді то був просто їжачок. Побути кимось, щоб забути когось. Є така приказка: щоб когось забути, мусиш під кимось іншим побути. Я ревно дотримувалася цієї рекомендації у віці від 20 до 30 років і після чергового розриву стосунків завжди незмінно влаштовувала побачення з кимось іншим. Тепер я зрозуміла, що це цілковита маячня, проте й досі не маю імунітету від цієї поганої звички. Нещодавно я кілька разів ходила на побачення вже через 5 днів після закінчення стосунків. І хоч все ж було дуже мило, та чи допомогло це мені зцілитися? Ані трохи. Це неначе я впустила собі на ногу важкий молоток, щоб відволіктися, коли врізалася у щось з головою. Думка знайти собі когось, щоб відволіктися, таку собі примочку у вигляді нового друга чи подруги, дуже спокуслива, але вона просто підсилює хибне уявлення, що ми черпаємо щастя з кохання, і міф про те, що нам потрібен романтичний зарядний пристрій, щоб ми могли сяк-так рухатися вперед, як електромобіль, заправлений компліментами. Ви самі можете бути для себе джерелом енергії, і вам не потрібно буде підключатися до когось іншого. Я ніколи нікого не переконую проводити зі мною час. Ось що трапляється, якщо зустрічатися з кимось, кому ви байдужі. Ви думаєте, що це ви щось не так робите, і ваш партнер зацікавиться вами більше, якщо ви зможете бути прикольнішими, сексапільнішими, прикидатися, що він вам теж трохи байдужий. А час спливає, його байдужість міцніє, ваша самооцінка тане ще більше, аж доки від неї залишиться калюжа сліз на підлозі. І ви докладаєте ще більше зусиль, аби його зацікавити, аж поки не почнете спати аби з ким. Їздити по світу і вести щоденники. Ні, хай йому грець. Ви ніколи не маєте когось переконувати, улещувати або вмовляти проводити з вами час. Якщо в мене виникають підозри, що хтось до мене байдужий, я просто припиняю домовлятися про побачення. Якщо людина зацікавлена, вона незабаром знайде спосіб зустрітися. Якщо ж ні, то я нічого не втратила. Вірити людям, коли вони показують вам свою справжню сутність. Один із найулюбленіших моїх висловів належить Майі Енджелу. Коли хтось показує вам свою справжню сутність, вірте їм. Це порада, яку вона особисто дала Опрі. О, як би я хотіла бути при цьому присутньою, коли Опра скаржилася на якогось чоловіка, що її постійно розчаровував. Опра розповіла, що сиділа у вікні, виглядала його, навіть нікому не телефонувала.
це було ще до ери мобільних, бо боялася, що коли займу лінію хоч на секунду, а він зателефонує, то я пропущу його дзвінок. Не виносила сміття на вихідних, тому що він міг би подзвонити, коли я не вдома. Не набирала ванну, тому що він міг би подзвонити, коли я напускаю воду в ванну. І все чекала, чекала й чекала. Нам усім це знайомо, чи не так? Я пам'ятаю, як ходила в туалет зі своїм айфон і поглядала на нього, поки робила там свої справи, аби лише не пропустити дзвінок від якогось хлопця. Дуже заспокоює, що навіть Опра прив'язана до телефона. Майя дала Опрі просту пораду. Він показав своє справжнє обличчя, але Опра йому не вірила. «Чому тобі треба 29 разів щось показати, аби ти побачила, що він і хто він насправді?» – сказала Майя. «Чому до тебе з першого разу не доходить?» І додала: «Якщо хтось тобі каже, я егоїст, чи я скнара, чи я недобрий, повір йому. Люди знають себе набагато ліпше, ніж ти їх». Це нагадує мені ті численні рази, коли я вважала за ліпше не зважати, коли хтось казав чи показував мені себе справжнього. Зараз я дуже уважно стежу за тим, що люди кажуть і роблять. Якщо чоловік каже, що не шукає нічого серйозного, я йому вірю. Є таке прислів'я: коли чуєш цокання копит, думай про коней, а не про зебр. Отож, якщо щось звучить як кінь, то, мабуть, то і є кінь. Правило «bien dans ses pieds». Ось і знову ці французи-розумахи. Англійською це означає почуватися добре у своїй власній шкірі. Коли в мене немає настрою, або нападає невпевненість, або коли я чомусь не можу знайти собі місця, я просто ні з ким не зустрічаюся. Тепер, коли на внутрішньому боці моїх повік витатуйовано «нема куди поспішати, золотце», я можу робити тривалі, приємні паузи в особистому житті і чекати, доки знову провернеться відчуття «bien dans ses pieds». Тому я радила б зустрічатися лише тоді, коли ви почуваєтеся розумними, дотепними, гідними і трохи хитруватими, бо це докорінно все змінює, і це плавно підводить нас до наступного пункту – критеріїв. Дотримуватися критеріїв за будь-яку ціну. Дуже легко, коли закоханий по вуха, забути про свої критерії, помахати їм ручкою, коли вони попливуть далеко в синє море. Це ж не важливо, чи не так, бо з них буде набагато легше. Викидайте їх за борт. Ні, вони вам не потрібні, не викидайте їх. Я тепер знаю, що є недопустимим, які мої вимоги, і я ніколи від них не відмовлюся. Непогано було б записати їх, аби не забути. Мої мають такий вигляд: регулярний контакт, третій зайвий у стосунках, вірність, гармонія, взаємоповага, а ще бажання створити щось надовго. Дотримання цих критеріїв змусило мене попрощатися за останні 5 років з півдесятком чоловіків, які мені справді подобалися, викинути їх за борт, міцно вчепившись у свої критерії. Це було нелегко. Але це було цілком правильне рішення. Я ніколи не шкодую, що обрала свої стандарти. На закінчення цитата із серіалу «Скандал», тому що, чесно кажучи, він викликає в мене постійний інтерес, який я не маю жодного наміру притлумлювати. Я не обираю Джейка, я не обираю Фітца, я обираю себе. Я обираю Олівію, і просто зараз Олівія танцює. Я танцюю Джейку, я вільна, так що можеш танцювати зі мною, аби забирайся. З танцмайданчика я чудово можу потанцювати й сама. Олівія Поуп. Скандал. Ідеалізуємо людей, яких не знаємо. Ви коли-небудь захоплювалися кимось, з ким лише обмінювалися повідомленнями, а коли зустрічалися в реалі, то почувалися дуже незвично. Отож, я теж. І ось чому професор Джозеф Волтер висунув теорію гіперперсональної інтеракції. Він з'ясував, що цифрова комунікація має тенденцію швидко переростати в гіперперсональну.
навіть швидше, ніж при особистому контакті. І саме тому ви раптом ділитеся надзвичайно особистими подробицями з людиною, з якою жодного разу навіть кави не пили. Під час його досліджень з'ясувалося, що коли у наших знаннях про цю особу існують величезні прогалини, ми заповнюємо їх і робимо це двома способами. По-перше, ми припускаємо, що ця особа схожа на нас самих, хоча не маємо для цього достатніх підстав. Якщо ви чесна людина, то припускаєте, що він, вона також чесні. По-друге, як пише Волтер, ми конструюємо ідеалізовані образи цих партнерів. Загалом ми заповнюємо білі плями в наших знаннях про цю людину рисами, які хочемо в ній бачити, тож ми уявляємо її надзвичайно доброю, навіть якщо не мали нагоди особисто в цьому пересвідчитися. Вона перетворюється зрештою на вигаданий нами аватар, наполовину справжня людина, наполовину зібрана уявою композиція. Психологиня Дженніфер Тейтс вважає, що це перебільшення, ба навіть вигадування чеснот і применшення недоліків – когнітивний розлад під назвою гало-ефект, ефект Німба. Що цікаво, ми більше схильні робити це стосовно дуже привабливих людей і коли дуже п'яні. Спочатку люди зазвичай заповнюють прогалини чимось позитивним. Коли хтось видається їм фізично привабливим, це сприйняття посилюється також під впливом речовин, здатних змінювати настрій, або коли ми переконуємо себе, що просто пора вже з кимось зустрічатися, каже Тейтс. Дуже корисно помічати, чи не створюємо ми таку уявну картинку, яка не спирається на дійсність, і спробувати повернутися до цього моменту, спираючись на те, що ми знаємо. Отже, що ми знаємо? Я обриваю створення в уяві аватарів тим, що складаю два списки. Спочатку те, що я точно про нього знаю. І цей список часто на диво куценький. Можливо, він приваблює мене фізично. Він чудовий фахівець у своїй сфері. Він хоче зі мною зустрічатися, а тоді те, що я про нього не знаю, але припускаю. І цей список завжди виходить довжелезним. Часто я роблю поквапні висновки на основі уривчастої інформації із соціальних медіа. Я могла припустити, що він уважний, добрий і не забуває про дні народження, побачивши єдину світлину, де він влаштував своєму татові сюрприз – обід на уродини. Згодом, навіть якщо він демонструє неуважність або забуває про мій день народження, або грубіянить офіціантам, я припускаю, що це виняток із правила, і якби я більше йому подобалася, він поводився б інакше. Коли я зафренжувала чоловіків на Фейсбук і влаштувала їм генеральну інспекцію навіть раніше, ніж встигала погодитися на перше побачення. Зараз я вже кілька місяців зустрічаюся з чоловіком, з яким ми навіть на Фейсбук не маємо контакту. Ефект Німба засліплює мою здатність судити про людей. Зрештою, все, що соціальні медіа розповідають нам про людину, це те, що вона хоче, щоб ви про неї думали. Сердечні муки – для цього є мобільний застосунок. Хочете ще раз пережити свою любовну драму? У нас є для цього застосунок. Хочете завантажити у свій мозок зовнішність його колишньої? Залагоніться тут. Щоб помучити себе, вам вистачить кілька разів класнути по клавіатурі. До 1994 року єдиним способом справді помордувати себе були постійно набирати 1471 на стаціонарному телефоні, щоб побачити, чи нам дзвонили, і глибоко зітхати у присутності братів-сестер, щоб вони вже відступилися від того бісового апарата і щоб ми могли сісти собі і не відриватися від нього поглядом. Потім у наших гарячих рученятах опинилися сірі Нокії, і ми відкрили для себе нову радість –
пекельну муку, отримувати, чекати на смски, прокидатися серед ночі і перевіряти, чи не з'явився довгоочікуваний конвертик на екрані. Однак це ніщо проти дня сьогоднішнього. Тепер у нас величезний арсенал мобільних застосунків для сердечних мук. Хочеш побачити нову пасію свого колишнього в купальнику? Клацай сюди. Хочеш побачити відео свого нинішнього коханого у відпустці з колишньою милою? Ось воно. Хочеш прочитати, про що вони говорили в коментарях? Зараз вискочить уся гілка. Це навіть розумово найздоровішу людину може довести до божевілля. Спокуса підглядати. Цифрові супермаркети, які ми скрізь носимо із собою у вигляді наших телефонів, не дають нам опиратися спокусі, підглядати за іншими. Одне дослідження виявило, що 34% британок і 62% британців зараз ведуть мобільне шпигунство. Саме тому вірш про кохання Бенксі поцілив просто в яблучко, якомога далі від цікавих очей ніжних, солодкими цілунками. Ось такий собі стандартний початок. Аж доки ліричний герой не пробуджується, я побачив тебе скупану вранішнім світлом, і як ти нишком переглядала всі повідомлення на моєму мобільнику. Так. Проте люди мають право на власні таємниці. Ви про це знали? Я ні. Я прочитала це в Ганді. Я довідалася про це з кримінального трилера під назвою «Безпека», який дивилася переважно тому, що закохана в Майкла Гола. Він же Декстер. Що інші думають про нас? Абсолютно не наша справа. Їхні слова не стають нашою власністю лише тому, що стосуються нас. До того ж, шпигунство приносить лише неприємні результати. Недарма ж кажуть, хто підслуховує, ніколи нічого доброго про себе не чує. Подумайте про це. За спиною ми говоримо про людей те, що ніколи не казали б їм у вічі, неначе ми виносимо емоційне сміття. Ми випускаємо пару. Ми гніваємося, ми скидаємо камінь з душі, ми позбавляємося зайвого, але зміст цих вибухів гніву, випущеної пари і скинутих тягарів не показує повністю того, що ми відчуваємо до цієї людини чи що ми про неї думаємо. Хіба не так? Ні. Тож шпигування завжди закінчується тим, що ми самі викачаємося в багні. Шпигування також ніяк не захистить вас від невірності. Так, колишня Кет, я до тебе звертаюся. Мій новий підхід – довіряти всім серцем, навіть простодушно, аж доки мені не дадуть дуже поважну причину так не робити. Не винуватий, доки не доведено провину. Чому так важливо блокувати колишніх? І нарешті поговоримо про те, як ми продовжуємо стежити за своїми колишніми. 9 із 10 користувачів відстежують своїх колишніх на Facebook за даними анонімного канадського опитування. Утім, це гарантований спосіб забуксувати в минулому. Науковці з університету Майамі дослідили, як люди пристосувалися до життя після розриву стосунків, розповідає Дженніфер Тейтс, авторка книжки «Як бути самотнім і щасливим». Вони з'ясували 2 факти про активних користувачів Facebook. Вони частіше поверталися думками до розриву і їм важче було рухатися далі. Тейтс додає, що ніколи не чула, щоб пацієнт шкодував про видалення колишньої з друзів у соцмережах. Подумайте про всю змарновану енергію і час. Книжки, які ви не прочитали, людей, з якими не познайомилися, захоплення, які ви не спробували, спортзал, у який не ходили. Коли короткозоро спускатиметеся у свою нірку в Інстаграм, аби там перевіряти, кого затегав ваш колишній, не кажучи вже про незліченні години, потрачені на встановлення усіх, хто затегав його. Джоанна Коулс. Правила кохання. Знайомтеся, гостінг. Ще один супутник цифрової доби – гостінг.
Раптове зникнення без попередження. Дуже неприємне явище. І ось чому. Гостинг, власне, нагадує мені знаменитий експеримент «Застигле обличчя», який у 1970-х проводив психолог Едвард Тронік та його колеги, розповідає Дженніфер Тейтс. Дослідники просили маму спочатку лагідно розмовляти і бавитися з маленькою дитиною, а тоді припинити реагувати на неї. Як ви можете собі уявити, коли ніжність раптово зникає, дитина починає безутішно плакати. Люди мають вроджене бажання спілкуватися та взаємодіяти. І якщо хтось стає до тебе близьким, а тоді незрозуміло чому віддаляється, це доводить до божевілля. Так. Довго й щасливо без пари. Шановні дорослі вищого рівня, я бачу вас. Шановні одинаки, оскільки суспільство орієнтоване на те, щоб захоплюватися парами та співчувати самотнім, ніхто й ніколи не надішле вам вітальну листівку з нагоди другої річниці самотності, не збере цілу банду найліпших приятелів, щоб поїхати в колибу в лісах, не купить вам набір дорогих кастрюль, коли ви знайдете, з ким винаймати житло, і не засипле вас ваучерами на спа-процедури і мініатюрними одежками, коли ви заведете собі цуценя. Усі ці показні вияви почуттів призначені для людей, які зайняті весіллям і немовлятами. Вибачайте, любі, я знаю, це несправедливо. Ваше підвищення по роботі, перша іпотека чи мужність розірвати нещасливий шлюб зазвичай залишаються непоміченими і ігноруються, тоді як іншим влаштовують вечірку з приводу вагітності. Так, завагітніти – величезна радість, але те саме стосується і всього, що роблять люди без пари. Коли я винайняла помешкання разом з найліпшою приятелькою, ніхто навіть не надіслав листівки з новосіллям. Але коли я переїхала в нове житло з Ральфом, мене засипали подарунками для нашого гніздечка. З Ральфом я могла тішитися особливим статусом для пар, а от з Еліс – ні. Коли я отримала перший контракт на книжку, це стало найнеймовірнішим досягненням за все моє життя. І хоча мене справді засипали вітальними коментарями, смс-ками і дзвінками, дякую вам усім, мені дісталося аж 2 подарунки і 2 листівки зі словами «Вітаю, я так тобою пишаюся». Та й навіть цього я не очікувала, тож тішилася, як дитина. Водночас моя подруга вийшла заміж, отримала сотні подарунків. І ця паралель не минула для мене непоміченою. Це змусило мене замислитись, чому мій контракт з видавництвом не святкують так, як її заміжжя. Це не до того, що й мені треба щось дарувати, я не збираюся підсовувати вам список подарунків з універмагу, але з ось цьому щось не сходиться. Поміркуйте над цим, людина без пари, як самостійно придбає своє перше житло, не отримує тих самих гратуляцій, такої ж суспільної уваги, як та, яка голосила про заручини. Якщо вам здалося, що я ображена, присягаюся, це не так. Я більше спантеличена, ніж ображена. Я обожнюю ходити на весілля. Я радо братиму участь в іграх на вечірці для майбутньої мамусі. І я дуже люблю купувати подарунки і для наречених, і для мамусь. Проте ми просто забуваємо, що це все неприродно, перешкоджено і однобоко. Більше цінуються весілля й народини, ніж усі інші життєві перемоги. Як недвозначно це показує нам, що в очах суспільства вершина нашого життя – знайти партнера і продовжити свій рід. Мені дуже хочеться, щоб Чарлі Брукер написав сценарій «Чорного дзеркала» про суспільство, де самотній статус підносяться до небес так само, як і парний. Це було б бомбезно. Цей хайп навколо лишилось тільки двоє не тільки вганяє самотніх у депресію, він також зводить невидиму клітку навколо пар, змушуючи їх боятися страшного слова за її межами – самотність. Та дарма. Суспільство вже не переробиш. Хай вже так і буде.
А тепер переходжу до головного. Цей розлогий лист я пишу, щоб сказати вам, ви неймовірні. Бути самотнім – це як скласти іспит на вищий рівень дорослості. Просто дивує, коли суспільство робить із самотніх щось на кшталт підлітків-переростків, або коли одружені люди поводяться, неначе вони стоять на вищому щаблі дорослості, але факт залишається фактом, коли ви без пари, ви самі робите все-все. Усе, що тільки можна вигадати, від початку й до кінця. Якщо комусь і належить нагорода за здобуття вищого рівня дорослості, то це людям без пари. А матері-одиначки? Вони мають отримати один із тих призів за найбільше в житті досягнення – кіноролик, який показує їхні найліпші моменти й бурхливі оплески. Неодружені люди розвивають у собі майстерність, каже психологиня Бела де Пауло. Знаєте, оте, що роблять одружені пари, коли розподіляють між собою завдання. Ти відповідаєш за машину та фінанси, а я за продукти і родичів. А от самотні знаходять спосіб зробити все самі. Ви заслуховуєте на вітання, листівки і овації. Нагородіть ними себе, нагородіть ними своїх неодружених друзів і прийміть їх від мене. Я бачу вас, я бачу, які ви круті. Кетрін. Ваш довбаний ресторан. У Барселоні є ресторан під назвою «Мій довбаний ресторан». Щоразу, проїжджаючи повз нього на велосипеді, я не можу не посміхнутися. Так і уявляю собі, звідки взялася ця назва, чому б тоді не назвати його так-то і так-то. І роздратована виклична відповідь, як захочу, так і назву. Це мій довбаний ресторан. Ви самі собі свій довбаний ресторан. Якщо вам не хочеться називати свій статус самотнім, то й не робіть цього. Якщо вам хочеться казати, що ви безшлюбні за власним вибором, або вирішили записатися в старі пані, або що ви вовк-одинак, вільна спокусниця чи вічний парубок, то ласкаво прошу. Ще одне дивне слово – розлучений-розлучена. Чому це, коли ви вже більше не одружені, ви й далі носите на собі штамп колишнього шлюбу? Навіть якщо це була ще за царя опенька. Якщо вам хочеться назвати себе неодруженим, а не розлученим, то так і кажіть. Ви самі обираєте свій лексикон. Можливо, вам захочеться назватися вцілілим після шлюбу або борцем за свободу, та скільки завгодно. Світ крутив носом через претензійність Гвінет і Криса, які сказали, що розірвали парні стосунки, але я аплодувала їхньому вибору слів, коли вони говорили про своє розлучення. Це їхнє розлучення. Я в захваті від того, як Кейт Болік відвоювала термін «стара діва» і тепер з гордістю ним користується. Є у цьому щось протесне, з піднесеним догори кулаком. Відвоювати слово, яке перетворилося на образливе прізвисько. Дуже схоже на те, як гей-спільнота врятувала слово «квір» від ворожого гомофобського забарвлення і перетворила його з образи на проголошення ідентичності. Якщо ми самі почнемо з усмішкою казати «я стара діва», це роззброїть ці слова і позбавить їх негативу, тож ніхто вже не зможе шепотіти їх у нас за спиною. Це як облагородити колишнє знаряддя тортур, дибу, відполірувавши її до чистого блиску, перетворити її на письмовий стіл і пофарбувати в сонячно-жовтий колір, неначе хтось звитяжно з посмішкою каже «та ну вас!». Особисто я цього не хочу робити, бо слова «стара діва» нагадують мені про сварку в авто з покійним батьком, і тоді мені хочеться плакати. Проте ви робіть, як вам подобається, і не забувайте, ви багатогранні, я незаміжня, так, але ще я подруга, дочка, сестра, тітка, письменниця, бігунка, читачка, велосипедистка, продовжувати. Незаміжня – лише один із моїх проявів. Я додекаєдр, 20-гранник із 30 ребрами. Колись я думала, що додекаєдр –
Це такий динозавр. Мене не можна визначити лише одним словом неодружена, не більше, ніж словом непитуща. І вас так само. Можна вважати, що самотні люди – це ті, що відбилися від гурту, винятки, переможені у якомусь уявному змаганні. Або можна вважати їх шибайголовами, мудівниками, відступниками, паливодами, відчайдухами. Нині я обираю друге, як пише Зейді Сміт. Я єдиний автор словника, у якому міститься моє визначення. Пишайтеся своєю самотністю. Коли я готувалася до написання цієї книжки і перечитувала гори матеріалів про самотність як статус, я часто загортала обкладинку книжки «Як бути самотнім і щасливим, щоб ніхто на пляжі її не бачив». Чому? – запитала я себе. Бо рефлекторний сором за свою самотність усе ще був присутній. Можливо, це ж саме ви робите із цією книжкою просто зараз. Це нагадало мені про всі ті рази, коли я брехала, що маю хлопця, часто щоб позбутися небажаної уваги, неначе єдиною причиною сказати «ні» чоловікові може бути лише те, що я вже зайнята іншим чоловіком, або уникнути в'їдливих розпитувань, чому і як так трапилося. Коли я не приховую того, що не маю стосунків, то тепер я це усвідомила, кажу, я без пари. Зі зітханням, зажуреним виглядом постійної невдахи, винуватим виразом обличчя, скривившись. Тож зараз я почала казати «я без пари», з цією впевненістю і гордістю, з якою люди кажуть, що вони одружені. Це цілком змінило реакцію інших, а ще й те, як я почуваюся. Це також дуже спантеличує вуличних ловеласів. Ви знаєте цей тип, які намагаються завести розмову і яким я тепер відповідаю «ні, дякую, я одна». Вони відвалюють із розгубленим виглядом. Я не цяцька, яка стоїть у когось на поличці, або яку можна купити. Я особистість. Я не танцкарта, в якій або поставлена галочка, або залишилася порожня графа. Я людина. Це помітний ментальний сув. І мені страшенно подобається відчуття сили, яке він мені приносить. Напишіть листа дитині, яку ви любите. Ми несемо відповідальність перед дітьми в нашому житті. Відповідальність навчити їх, що жити набагато більше за стосунки з кимось. Тому що, як ми вже з'ясували, їм казатимуть, що особисте життя – це найголовніше у світі, а кохання стоїть вище над усі інші види любові. І казатимуть їм це повсякчас. Спробуйте ось таку вправу. Напишіть у листі дитині, яку ви любите, поради щодо кохання, щоб вона прочитала цей лист, коли їй виповниться 18. Це може бути близький родич або дитина когось із друзів. Кровна спорідненість не обов'язкова, головне, щоб ви дуже її любили. Ось мій лист до племінниці Шарлоти, 5 років на момент, коли друкувалася ця книжка. Такий самий лист написаний і до племінника Ліама, 9 років. Люба, 18-річна Шарлотто. Сподіваюся, що до цього не трапиться, але, можливо, ти ростимеш у світі, який каже тобі, тонкими натяками або й не дуже, що ти недовершена і певним чином дефектна, якщо не маєш коханого. Я хочу, щоб ти знала, це неправда, абсолютно неправда. Ось яку правду я знаю. Нас учать, що ми даруємо своє серце комусь, і цей хтось може його розбити. І ми справді відчуваємо істинність цих слів, коли страждаємо від розбитого серця. Проте це ілюзія. Твоє серце було і залишається весь час твоїм. Ось чого я навчилася за свої недовгі 38 років на цій планеті. Твоє серце не брошка, яку можна пришпилити комусь на груди, і не піньята, яку можна розтрощити бейсбольною биткою.
Твоє серце насправді як величезний, просторий заміський будинок. Це твоя власність. Протягом життя ти дозволяєш людям оселятися там. Одні живуть там все твоє життя, інші з'являються і зникають. Це один із тих прохолодних, скрипучих особняків з таємничими підземними ходами та кімнатами, захованими за фальшивими книжковими шафами. Є в цьому будинку особлива кімната на горі, яка певним чином здається більше сповненою чарів, ніж решта. Мабуть, вона розташована у вежі, маленькій башті, з вікном із кольорового скла і округлими меблями, що пасують до її круглих стін. Тут ти поселяєш людину, до якої відчуваєш кохання. Це твоя улюблена кімната, тож її ти віддаєш коханому. Удар приходить, коли мешканець кімнати у вежі раптом зникає. Ти забула, що це просто квартирант, а квартиранти можуть виїжджати з помешкання, вони можуть покинути дім темної ночі, вони можуть залишити розгардіяж, прибирати який доведеться тобі, або залишають на зберігання щось, що ти не можеш виконати ще тривалі роки по тому. Або ж ти можеш виселити його сама. Часто це не менш важко, адже не обходиться без болючих розмов, а нерідко і сварок. Коли кімната у вежі порожніє, з'являється спокуса засісти там надовго, вийти на місяць, нарікати на те, яка ти самотня, як ніхто тебе не кохає, хлипати в простирадла, які все ще зберігають його запах. Але ось у чому річ. Сидячи там на горищі, тужно виглядаючи у вікно, ти сама обираєш самотність. Під підлогою кімнати у вежі шарудить і порається любов. Запалює свічки, сміється з невдалих жартів, пече тістечка, вирує, як життя в кролячій норі. Коли кімната у вежі раптом порожніє, зрозуміло, що хочеться якийсь час посидіти там, оплакуючи свою втрату. Але потім візьми і зійди нарешті додолу. Посидь, погрійся біля каміна з родиною у вітальні, пограй у настільний теніс в ігровій залі з компанією приятелів або попліткуй під чайок у кабінеті з колегами. Зрештою, порожня кімната у вежі – невелика біда, бо твій дім має ще 3 дюжини інших кімнат, усі переповнені любов'ю, теплом і повагою. Інші мешканці дому мають для тебе ніяк не менше потенційного щастя, навіть якщо ти не даруєш їм пристрасних цілунків. Твоє серце набагато більше, ніж якась одна кімната, тож не роби ту кімнату найголовнішою, навіть якщо квартирант з кімнати у вежі стане постійним мешканцем. Навіть якщо ти заведеш цуценятко, отримаєш у подарунок набір шикарних брендових кухонних рушничків, навіть якщо ти будеш заручена або народиш дитину, пам'ятай, будинок серця належить тобі, право власності оформлено на твоє ім'я. Якщо через невірність чи байдужість у кімнаті запанує холод і її обснує павутинням, або в неї увірвуться зловісні посланці розлучення чи смерті, однаково все колись налагодиться, ти зможеш відновити, проводячи час в інших 36 кімнатах. Твоє серце – велетенський лабіринт, блукай по ньому, міняй щось у кімнатах, які вже потрібно освіжити, радій кожному мешканцеві, вітай нових і щомиті пам'ятай, що ти ніколи не будеш одна чи самотня. Якщо не забарикадуєшся навмисно в тій єдиній кімнаті, ти володарка свого серця, воно твоє. І, до речі, я буду в оранжереї, доглядаючи, читай, помаленьку добиваючи рослини, які ще не чинитимуть якийсь опір, чекатиму тебе там з чаєм і обіймами та музикою, іноді з 90-х, коли щось у вежі вразить тебе в саме серце, заходь у гостини, коли забажаєш. Твоя тітонька Кетрін Тьомки.
Ви вже написали листа? Якщо ні, то йдіть пишіть, я зачекаю тут. Ну що, готово? Чудово. А тепер спробуйте ось що. Подумки зітріть ім'я дитини в першому рядку і поставте замість нього своє. Люди мають цю чудернацьку здатність давати чудові поради іншим і ділитися саме тією мудрістю, до якої насправді потрібно прислухатися їм самим. Перечитайте листа ще раз, як ніби його адресовано вам, і прислухайтеся до порад усім серцем. Саме це вам потрібно почути. Що я можу на закінчення сказати про радість самотності? Ти кохав кого-небудь, коли-небудь так, що був готовий на все, то стань сам тим ким-небудь і роби все, що заманеться. Гарві Спектер. Серіал «Сьюз». У моїй першій презентації проєкту цієї книжки для видавництва був такий рядок. Звісно, здорові стосунки мають здатність робити вас щасливішими, але це не означає, що ви обов'язково будете нещасливими без них. Мені довелося повернутися і видалити його як з рукопису, так і з власного мозку. Заглиблившись по-справжньому в дослідження цього питання, я почала розпрограмовувати, переналаштовувати всі набуті знання про рівні щастя самотніх і одружених. А згодом мої сесії з терапевтом показали, що я особисто ані трохи нещасливіша у стосунках, навіть гарних, ніж коли самотня. Мені просто винесло мізки. Коли я почала писати, то знала, що щаслива без пари, і знала, що буду щасливою без пари років, так скажемо, до 45 чи 50, але залишатися без пари назавжди, заради всього святого – ні. Тепер же мене така доля зовсім не лякає, я знаю, що можу бути задоволеною і щасливою без пари до віку. Я примірялася до цього зі всіх боків і відчула, який мир і спокій це може дарувати. У психологів це поняття про наші можливі «я», тобто такі «я», якими ми себе уявляємо колись у майбутньому, раніше моє до віку самотнє «я» зловісно підкрадалося навшпиньках до мого уявного майбутнього, як персонаж Гленн Клоуз у «Фатальному потязі», намагаючись нашкодити моєму нуклеарно-сімейному «я». Пробувала заварити домашнього кролика, чи потайки писало зловісні послання на запотілому дзеркалі у ванні. Але тепер я запросила цю свою майбутню версію в гості. Подружилася з нею, пригостила чаєм і побачила, що вона насправді дуже мила. Тепер мені це потенційне «я» подобається, а отже, воно більше не підкрадатиметься під вікнами і не лякатиме мене до півсмерті. Голос моєї любовної залежності намагався не дати мені написати цю книжку. Він нашіптував мені: а що, коли майбутній потенційний бойфренд прочитає це і покине тебе, бо подумає, що в тебе не все гаразд з головою. Потім він залишав мене на трохи в спокої, а тоді знову вискакував, як Пилип з конопель. А ти ж навіть і не подумала, що його мама може прочитати це, і тоді прощавай шанс потрапити в її родину. Я просто сказала цьому голосові заткнутися. Моє раціональне «я» знає, що будь-який нормальний чоловік чи жінка, бо хто зна, може, я зміню орієнтацію, не злякається цього зізнання. Я була залежна від кохання, а зараз намагаюся позбавитися від цієї залежності. Ось мої висновки, як для мене, так і для вас. Я все ще невиправний романтик. Ален де Ботон переконливо зауважує, що хоча самотніх вважають противниками романтики, насправді вони часто романтичніші за більшість із нас. Він застерігає, що полум'яні романтики мусять особливо берегтися, щоб не потрапити в посередні стосунки. Можна бути романтичною мрійницею, як от я, і все ще тішитися своєю самотністю. У ваших силах побачити смішного романтичних картинках ознаку того,
що світ сповнений романтики, а не жорстоке нагадування про те, що вам її нібито бракує. Сьогодні я спостерігала за 70-річною парою. Вони дійшли до кінця пляжу, синхронно обернулися, поцілували одне одного в щічку і пішли назад, як бігуни, які передали естафетну паличку. Ідеальна пара. Замість туги за чимось недосяжним я відчула зворушення, тому що тепер я вірю в багатство, а не в нестачу. У кожного є свої моменти хандри. У кожного. Я не унікальна. І ви теж, якщо вони бувають і у вас. Екгарт Толе написав: «Це відчуття, що з вами щось не так. Це ваша особиста проблема. Це загальнолюдський стан». Далі він каже, що мільйони, а то й мільярди людей мають точнісінько таку саму модель мислення. Це просто нитка, вплетена в кожну людську істоту. Ми хапаємося за неї і роздивляємося її час від часу протягом життя. Ви не невдаха, з вами все нормально, як і зі мною, але думки про те, що щось таки не так, невіддільна частина людського існування. Філософія розкритої долоні. Ніхто нам ніколи не належить. Якщо хтось захоче піти від вас, спробуйте просто побажати щасливої дороги. Серед тих, хто одужує від залежності, хоч якою вона була б, ходить така приказка: все, що залежні, відпускають на волю, в суціль вкрите подряпинами. Це стосувалося і моїх бойфрендів. Якщо вони хотіли залишити мене, я міцно стискала кулак і тримала їх, що було сили, аби не відпустити. Тепер я навіть не стуляю долоню. Я тримаю руку відкритою, догори долонею, щоб вони коли завгодно могли пурхнути в повітря. Почнімо з того, що вони ніколи не були моїми, ніколи не належатимуть мені, бо люди не власність, і якщо вони справді накивають п'ятами, я, можливо, деякий час тужно дивитимусь у небо, але не ганятимуся за ними із сачком і не вимагатиму повернутися. Я не полечу наздогін на гелікоптері. Наше життя – корабель, що вже відплив. Бажання змінити минуле – просто марнування дорогоцінної енергії. Я ніколи не дізнаюся, як і ви, яким було б те життя, яке ми не обрали, пише Шеріл Стрейт. Це був корабель-привид, і пасажирам на ньому були не ми. Не залишається нічого, як просто помахати йому з берега. Ми здатні рятувати себе самі. Ніхто не врятує нас, крім нас самих. Ніхто на це не здатний і нікому цього не можна, твердить буддистська філософія. Я щиро вірю в це всім своїм єством. Інші люди можуть нам допомагати, звісно, але рятуватися – це наша власна справа. Якщо ви чекаєте, доки хтось інший прискаче, підхопить вас на коня і помчить у безпечне місце, то чекатимете до кінця світу. Знайдіть коня самі, дайте йому ім'я. Мій варіант – іскра і в сідло. Привабливі люди вам не вороги. Ви можете сказати, звісно, що не вороги, але я не знала цього, доки мені не минуло 30. Зараз я знаю, що заздрість – недоконаний факт. Та холодна спокусниця чи висока красуня, яка пропливає повз мене, не несе з собою ауру ревнощів, яка осідає на мені димом від чужої цигарки. Я сама обираю, як реагувати. Ревнощі – це дія, гаряча вуглина, яку ми хапаємо. Я завжди, здається, з усіх сил намагалася вибирати вродливих подруг, але водночас вважала кожну незнайому красуню загрозою для тих стосунків, у яких на той момент я перебувала. Небезпечна незнайомка, а тепер я з усіх сил намагаюся захоплюватися і усміхатися до таких незнайомок, адже вони не винні в тому, що вродливі, і їхня краса не краде в мене нічого. Тепер, коли я почуваюся спокійно і у безпеці з усім, що маю,
Мені навіть на думку не спадає зірватися з позаранку, щоб нафарбуватися. Та ну, не доспати заради цього я проводжу більшу частину свого життя без макіяжу і з розтріпаним волоссям. Одночасно я усвідомлюю і з задоволенням приймаю своє місце в загальній ієрархії. Я не буду найвродливішою жінкою навіть на своїй вулиці, не кажучи вже про те, аби бути найвродливішою жінкою у світі якогось бойфренда. І це мене чудово влаштовує, тому що внутрішній світ важливіший за зовнішність. До 30 років мої поняття про це були перевернуті догори дригом. Шлюб – не безрозмірна одежина. Я не зовсім певна, що шлюбу варто прагнути всім. Одні в шлюбі розквітають, інші в'януть. Шлюб не для всіх і кожного. І, мабуть, саме тому так багато людей нині вирішують не зв'язувати себе цими узами. Як колись написав у Твіттер Джим Керрі, той, хто винайшов шлюб, страшна людина. Це як ніби я кохаю тебе так, що звернуся по допомогу до держави, щоб ти не втекла. Тім Бертон і Гелена Бонем Картер об'єднали 2 будинки і спали нарізно, бувши одруженими. Ми бачимося стільки ж, як і будь-яке інше подружжя, але наші стосунки підсилює усвідомлення того, що кожен із нас має власний особистий простір, сказала Гелена. Це не нав'язна близькість, це вибір. Голді Гоун і Курт Рассел вирішили взагалі не одружуватися, навіть проживши у парі 3 десятки років. Натомість щоранку вони прокидаються і вирішують бути разом. «Шлюб – цікава психологічна штука», – сказала Голді. «Якщо тобі потрібно відчувати себе зв'язаним з кимось, тоді важливо бути одруженим. Якщо в тебе досить грошей, досить відчуття незалежності, і якщо тобі подобається твоя незалежність, то є щось психологічне в тому, щоб не одружуватися. Це дає тобі свободу визначитися з рішенням. Я знаю, що в стосунках мені потрібна свобода. Як мешканець савани я маю вільно рухатися на просторі. Мені цілком прийнятні ідеї жити за схемою 4 дні окремо, 3 дні разом. Або мати окремі спальні. Хто знає, чи підходить мені шлюб взагалі. Вам підходить? Заглибтеся в це питання. Зазирніть далі за нав'язану суспільством думку про те, що всі люди мають прагнути до заручин. Шлюб дедалі більше вважатиметься необов'язковим. Схоже, на горизонті вже зажевріла надія для майбутніх поколінь, яким не доведеться почуватися невдахами через те, що вони не одружені. Шлюб наша молодь вважає радше необов'язковим варіантом, аніж потребою. Опитування дівчат-скаутів віком від 7 до 21 року виявило, що лише кожна 5-та з них вважає шлюб ознакою успішності, якої треба прагнути. Просто чудово. Крім того, лише 1/3 цих дівчат заявила, що з одружених виходять найліпші батьки. Я просто таки хочу довірити цим дівчатам майбутнє світу. Можна? Ну, будь ласочка. Вважають, що навіть пари з дітьми дедалі частіше не братимуть шлюб. За оцінкою одного англійського центру, до 2031 року лише в 6 з кожних 10 родин пари будуть одружені. Майбутнє змінюється на очах. Ми пробиваємо вибухівкою нові тунелі для вибору в цьому каньйоні. Питання зараз уже не в тому, з ким одружуватися, а чи одружуватися взагалі. Факт виходу цієї книжки друком вже сам собою є ознакою поступу. У газеті «Обсервер» я прочитала, що ще в 1999 році всі видавництва з жахом відмовлялися друкувати книжку під назвою «Бути неодруженим нормально». А один редактор навіть відповів авторам у листі: загалом люди хочуть перебувати в стосунках, хоч якими тісними чи жахливими вони не були б. Автори зрештою видали книжку власним коштом. На щастя, часи змінюються, мені не довелося самій видавати свою книжку, як і вам не доводиться читати її в темній мережі. Щасливі дні!
узяти із собою неодружений менталітет. Якщо ви все-таки розпрощаєтеся із самотністю і знайдете собі пару, вітаю! Я щиро тішуся цьому. Кейт Болік нині у тривалих стосунках, але вона взяла з собою туди менталітет старої діви. Я теж візьму з собою свій неодружений менталітет, навіть якщо буду дуже заміжня. Що насправді означає самотність. Це свобода, простір, фінансова незалежність, емоційна автономія, здатність бути майстром на всі руки і отримувати любов і романтику від друзів і родини. Самотність протягом тривалого часу виробляє набір умінь, які дають певне відчуття непереможності, тож відмовлятися від них лише заради обручки – божевілля. Користуватися свободою своєї самотності. Коли мені хочеться обійтися без зайвого ризику і не робити зайвих рухів, я згадую історію тигриці Мохіні, як повчальну байку з життя тварин. Відома психологиня і учителька медитації Тара Брах розповіла про Мохіні, яка жила в клітці площею біля 12 квадратних метрів у національному зоопарку міста Вашингтон. Адміністрації вдалося створити для неї новий просторий вольєр, де були пагорби, дерева і невелике озерце. З хвилюванням і нетерпінням вони випустили Мохіні в нове просторе житло, пише Тара на своєму вебсайті. Та було вже пізно. Тигриця негайно сховалася в куточку вольєра, де й провела решту свого життя. Мохіні ходила туди-сюди в тому закутку, аж доки не витоптала повністю траву на клаптику 12 квадратних метрів. Користуйтеся простором, який маєте, бігайте по горах, хлюпайтеся в озері, чухайтеся об дерева. Біжи, тигрице, біжи! Насолоджуйтеся відчуттям Waldenseiter. Німці мають чудове слово «shit-field», яким дуже точно передають те, чого в нашій мові одним словом не скажеш. Така собі радість від чужої прикрості. Є в них і поняття «fremdbaden», тобто ніяковіти через чужу поведінку. І знову їм вдалося влучно зібрати ще одно – Walden-Smith, яке в перекладі приблизно означатиме «приємне відчуття самотності в лісі». Вимовити це я не можу, але я це відчуваю. Піднесення в Барселоні. Серпень 2018 рік. Я лежу біля відкритого басейну і пишу ці завершальні сторінки, і раптом мене стрясає від усвідомлення. Я ж неначе потрапила на обкладинку цієї книжки. Замінити моє синьо-біле бікіні на помаранчевий суцільний купальник, домалювати ще кілька пальм і готель у формі акулячого плавця, і декорації будуть ідентичними. І все ж під час мозкового штурму, концепту обкладинки, стрибки в воду з вежі, я й гадки не мала, що втечу до Барселони і закінчуватиму книжку тут. Якби я не була безбожною язичницею, якби моя духовність була хоч трішки вищою за духовність іграшки з набору Happy Meal McDonald's, я б запідозріла божественне втручання. Проте я не боговірна людина, тож натомість називаю це просто всемогутнім космічним збігом обставин. Но хіба що я загадковим чином опаную мистецтво стрибків у воду спиною вперед і сальто через голову. Обрій рівний рівнесенький, наче під лінійку проведений. Аж не віриться, не дивно, що колись люди думали, що земля пласка. На небокраї примостився круїзний лайнер, крихітний, як пластмасовий кораблик з набору «Морський бій». Якщо він звалиться на землю, чари розвіються, і ми зрозуміємо, що всі просто сидимо на велетенській дошці для гри. Над басейном височіє сталева опора фунікулера, яка ковтає впакованих у бляшані вагончики людей і переносить їх у ліфт. Морський Мартин, завбільшки з добрячого тер'єра, незграбно пролітає в мене над головою.
вперто махаючи крилами в напрямку до берега, а вітер намагається підхопити його і понести далі на сушу. Ось як інколи відчувається самотність, усвідомлюю я, уперта рішучість у чистому вигляді. Не піддаватися, боротися за те, щоб залишитися на тому шляху, який вважаєш правильним, а не погоджуватися на шлях найменшого опору. Це морський птах я. Здається, у мене зараз станеться сонячний удар. Я ховаюся в холодок. Цього літа я переїхала до Барселони на 3 місяці, тому що термін винайму мого помешкання у Лондоні однаково закінчувався. І зараз у мене з'явилася звичка питати себе, а чому б і ні? А не навіщо? Тут оренда квартири з однією спальнею обходиться мені так само, як оренда студії у якомусь сумнівному районі Лондону. Я приїхала сюди дописати цю книжку, помилуватися творінням Гауді, полежати, розкинувши руки-ноги на сонечку. Щойно я виїхала з Англії, як почалося найліпше в історії Британії літо, само собою. І розмовляти жахливою іспанською так, що місцеві спантеличено розглядають мене, схиливши набік голову. Я старанно вивчила, як буде іспанською, чи не могли б розмовляти англійською, і дивуюся, чому місцеві кривляють і відповідають спробуємо. Як виявилося, я заходжу до крамниць і банків і заявляю «Привіт, нам всім треба розмовляти англійською». Моя миленька орендована квартирка розташована на 5-му поверсі. Розвішувати прання – це своєрідний екстремальний спорт, бо доводиться нахилятися з 13-метрової висоти. У під'їзді водяться гігантські таргани, яких я почала називати Брайанами, аби переконати свій мозок, що мені не страшно. Це просто Брайан. Привіт, Брайан! Аж моторошно. Моє помешкання прикрашають виключно зображення жінок. Дуеньї Альфонса Мухи в стилі Ар-Нуво, танцівниці фламенко, які виключно цокотять підборами. Жінка зі справжнім драконами Халісі – це територія, вільна від пар. Мені важливо, щоб ви знали, я не прив'язана до місця. По дорозі сюди я відчула наплив п'янкої незалежності, коли літак, усупереч усім законам логіки, задер носа і почав здійматися в небо. Я б не змогла зробити так, якби була б з кимось, вертілося в голові. Я практично випромінювала ейфорію. Невздовзі сталося неприємне відкриття. Я приїхала опівночі до незнайомого будинку з 2 величезними валізами і питанням, якого біса я тут роблю. Моя самотність, здавалося, насміхається з мене. 2 валізи затягнути на 5-й поверх було нереально, а залишити одну без нагляду не хотілося. Я була втомлена і трішки налякана, а тоді якась мила пані допомогла мені з багажем, і все стало чудово. Тож я все ще час від часу відчуваю, як туга самотності стискає серце. Було б нечесно, якби я вдавала, що це не так. Я не посудина, постійно сповнена втіхою від самотності. Я не джерело нескінченного захвату від того, що я сама собі господиня. Брехати і казати щось інше – це той саме, якби я заявляла, що за 5 тверезих років не було моментів, коли я була б готова проміняти все на бокал вина. Звісно, такі моменти були. У всіх вони бувають. Хай би як довго людина не пила, хай би як вона розуміла, що насправді вина їй навіть не хочеться, але різниця в тому, що ви не слухаєте. Ви слухаєте ту частину себе, яка мудра, а не ту, що говорить як маленька дитина. Ту частину, яку не обдуриш. Моє раціональне «я» знає, що мені не потрібен бойфренд, щоб носити за мною валізи. Знає, що я просто з ніг падала від утоми і відчувала ту самотність, яка невіддільна від людського життя, яку відчувають усі, навіть дуже-дуже одружені. Я веду до того, що радість самотності і сум самотності можуть співіснувати, як і в мені вони співіснують, але нині співвідношення переважно на користь радості.
На 9/10 я складаюся з радості, на 1/10 із суму. Я не дозволяю страхові визначати, як мені тепер проживати своє життя. Шлях мені вказує пригода. Я не збираюся сидіти на місці у Лондоні чи поритися і чекати, доки мене зірвуть, як квіточку. Я рухатимуся, і якщо рухому ціль упіймати важче, то й нехай. Паузи в особистому житті. Останні 2,5 роки я сама, якщо не брати до уваги короткі інтрижки, які навіть не дійшли до рівня «я його дівчина, а він мій хлопець», і ще найліпші роки в моєму житті. 4 місяці тому я вирішила зробити паузу в особистому житті, хоча збиралася переїжджати до Барселони, а іспанці – моє слабке місце. Бо я це знала. Я знову починала відчувати ту паніку, фіксацію, гарячкові пошуки на екрані мобільника. І коли таке надходить на мене зараз, я просто кидаю телефон і не заглядаю туди. Тримаюся якомога далі, не думаю про це. Я роблю паузу і повертаюся в атмосферу побачень лише тоді, коли почуваюся достатньо сильною і спокійною для цього. 10 років тому, коли мені було 28, не зустрічатися ні з ким 4 місяці здалося б чимось неможливим. Я мусила знайти чоловіка. У своїй уяві я так і бачу себе тодішню. Вона виходить з дому в міні-сукні із запаленою цигаркою в руці зі словами «Чого б це раптом я мала перестати ходити на побачення?» Випускає дим мені в обличчя і грюкає дверима. Проте зараз, у 38, я знаю, що в голові в мене спокійніше, коли я ні з ким не зустрічаюся. Мою душу огортає глибока тиша, а пташка тривога заспокоюється. Приглажує пір'ячко і засинає. Побачення – це прикольно, але й важко. Тож тепер я ходжу на них лише якщо і коли відчуваю себе у формі. Лише коли я знаю, що можу робити це в міру. Я не беру на себе обітницю залишатися самотньою до скону, але залишаю за собою право обрати самотність і відверто пишатися цим, якщо не знайду собі щось, від чого почуватимуся не ліпше. Самотні й одружені рівноцінні. Я лежу біля басейну, почуваюся вже менше птахом і більше людиною після того, як трішки прохолола, і роззираюся на всібіч у пошуках неодруженої моделі для наслідування. Мій погляд зупиняється на жінці без обручки, років 47, з міцним тілом йогині, волоссям сріблясто-медового кольору та витатуюванням, санскритом, словами на засмаглих стегнах. От якби я могла бути такою. Вона схожа на читару, яка практикує йогу. Читає щось і посміхається собі. Біля неї заміжня мама, яка лагідно і вправно пасе 2 малюків. Водночас і змучена, і щаслива. Я розумію, що нема поняття правильно і неправильно, немає поняття ліпше. Обидва способи життя рівноцінні і мають власні плюси і мінуси. Не потрібно обирати, чи бути проти шлюбу, чи прагнути будь-що одружитися. Гадаю, вся штука в тому, щоб просто насолоджуватися тим, куди ви потрапили, а про те, чим усе закінчиться, думати, хай буде, що буде. Проте самотнє життя однозначно простіше. Нещодавно я вичитала, що слово «сінгл» – «самотній» походить від латинського кореня «simplex» – «простий». І цим все сказано, чи не так? Тож покінчити з простотою у моєму житті може лише хтось дуже особливий. Утім, я знаю, що мене попереду чекає виклик. Я розвінчала своє колишнє переконання в тому, що кожен розрив робить мене слабкішою, а тепер знаю, що завдяки цим розривам я стала сильнішою. Однак ось що я знаю точно – я обережніша, як порівняти з нерозловажливою Кетрін у 20 із хвостиком років, як Елізабет Гілберт у тому віці я починала стосунки з усією вдумливістю лабрадора, який стрибає в басейн. Гопля! Бовць!
Моє серце тепер розкрите не навстіж, як колись, а ледве прочинене, готове грюкнути дверима при найлегшому подиху вітру. Одна з моїх подруг колись возила із собою в мандрах Африкою пухнасте сердечко, щоб не забувати. Серце має залишатися м'яким, навіть коли тобі страшно. Я часто думаю про це. Переїхати, жити до себе. Після басейну я сідаю на велосипед і їду одним з моїх улюблених барселонських маршрутів повз пальми, щогли та готичні башти старовинної гавані Порт-Вел. Я неначе лечу між вуличними торгівцями, тримаючи кермо однією рукою, бо ще боюся відпустити його зовсім. Якось провели опитування на тему, чого хочуть жінки, і виявилося, що навіть більше за заміжжя чи дітей жінки хочуть відчути піднесення від свого життя. Чоловіки теж, я певна, і ще я ось у чому впевнена. Від свого життя я відчуваю піднесення щодня. Піднесення здається мені прекрасним, якого треба прагнути, і неважливо, де ти його знайдеш – у Барселоні чи в Болтоні. Проте мені також хочеться мати постійну домівку, куди можна було повернутися після мандрівок. Тож, коли я знову приїду до Британії, то перше в житті поселюся у справді своє помешкання на Брайтоні, близько до моря. Не на якісь кілька місяців чи рік, і не в помешкання, яке відремонтував чи вмеблював хтось інший, а в порожню черепашку, де я житиму, яку заповню і зроблю своєю. Мене це тішить більше, ніж колись тішила думка поселитися разом із бойфрендом. Це теж дає мені піднесення. Там у мене будуть рослини, дюжина сортів чаю, гамак на балконі, куточок для занять йогою, і я повільно, але впевнено почну відкладати гроші, щоб купити житло, аби більше не викидати їх на оренду. Па-па-па, грошики. Невідомо ще скільки. Вибратися з кімнати у вежі. Отже, тілом я буду в Брайтоні. Але в метафоричному сенсі, якщо я вам знадоблюсь, не шукайте мене в кімнаті у вежі, заплакану й зажурену, і зверненим з вікна на місяць поглядом. Я не прислухатимуся під пісню «Стей» Лізи Лоуб, чи не скаче «Мій принц на коні». Ні, ну його. Я приємно проводитиму час в усіх інших 36 кімнатах будинку. Місце для чекання мені набридло. Я переїхала до місця, де можна жити. Я виїжджаю на пагорб Монжаїк, я сопу, хекаю, але зрештою витягую свого ровера на Монжуїк. У кишені у мене 2 начіпні замочки. Я часто проходила повз ці замочки на містках закоханих з думкою «От якби мені, от би ще колись, ох, як би хотілося, що ж більше». Я так не роблю. Колись потім, це вже більше не для мене, я зроблю це саме зараз. Тож я стану теж однією з тих закоханих із замочком, адже в моєму житті любов зовсім не менше, ніж у їхньому. На моєму замку написано просто «КГ. Обітниця вірності собі самій». Я знаходжу зручне місце для графіті, яке проголошує «до дупи чемність». І зухвало дивиться вниз на місто. Сонце сідає за казкові шпилі на вершині пагорба Тібідабо. Барселона спалахує вогнями, які миготять в унісон, наче сузір'я, що впало з неба на землю. Я повертаю в замку ключ і жбурляю його далеко в кущі внизу. Я залишила тут щось під замком. Це присягання, що я ніколи більше не покину себе в гонитві за романтичним ідеалом, що я ніколи більше не ставитиму важливість парних стосунків вище свого власного щастя. Це означає, що я сама себе підстраховую, мені не потрібна ще одна пара ініціалів. І тепер я візьмуся за охорону власних інтересів, а не шкодитиму їм.
Сьогодні також перша річниця смерті мого тата, тож поряд із замочком, з присяганням у вірності собі самій, я чіпляю ще один, на якому написано просто «Тато». Цей замочок має інше значення, він для того, щоб відпустити, щоб простити. Це означає, що я прощаю його за застарілі поняття, якими він заполонив мою голову. На кшталт «знайди собі чоловіка, доки ще не пізно», які знецінюють жінок і підносять чоловіків. Серед його девізів був такий «дай іншим право на помилку», і я вирішую застосувати це до нього, як він це часто робив стосовно мене, коли я була п'яним жахіттям. Ще до 2013-го. Він був просто продуктом своєї епохи, а зараз я можу рухатися далі, залишивши позаду ті шкідливі переконання, за які надто довго чіплялася. Я на горі в Барселоні, а не на вкритій пилом полиці якогось супермаркету, де купують дружин. Мені страшенно не вистачає тата, але в певному розумінні його смерть мене звільнила. Я більше не можу його розчаровувати, тому що його більше немає. І це водночас і болить, і робить мене вільною. Та з іншого боку, хотіла б я знати, як наш розум чіпляється за негативне і відкидає позитивне в тому, що стосується батьків. Мабуть, у мене було так і з татом. На поминальній службі його найліпший друг зробив мені один із найцінніших у моєму житті подарунків, неначе він зазирнув мені в душу і побачив те єдине, що я мусила знати, аби закрити це питання для себе. Твій тато дуже тобою пишався, знаєш? Він просто не вмів про це тобі сказати або показати. Я дивлюся вниз на Барселону і слухаю Ромео та Джульєту у пам'ять про тата. Я думаю про його найкращий бік, про того тата, який би співав на весь голос, коли ти зрозумієш, що це просто був не той момент. Вправно ведучи велосипед однією рукою і занадто швидко, по звивистій дорозі вздовж узбережжя, десь у графстві Антрім. Я пам'ятаю, яким він був фантазером, і це дісталося й мені. Коли мені було 13, я запитала, чи Бог справді існує. Він відповів, що особисто йому здається, що ні. А тоді підняв піщинку і сказав, можливо, Земля – це просто піщинка на березі моря якоїсь гігантської планети. Хто знає? Я пам'ятаю, як він любив тварин. Він присідав, бувало, біля своєї розкішної черепахової кішки Тінкер, яка лежала на канапі з дуже самовдоволеним виглядом. Тато казав Тінкер, що вона найкраща, найпрекрасніша киця на світі, і цілував її в ніс, а я шкодувала, що ця киця кацяра – то не я. Проте в Ірландії 1950-х років хлопчиків не вчили розпізнавати почуття інших або виказувати ніжність до власних дітей. Як мені вкладали в голову поняття про те, що кохання – це чи не найважливіше в житті, так і йому вкладали в голову щось аналогічне. Полилися несподівані, нестримані сльози, тому що ця пісня, ця кнопка – миттєвий вияв горя. Наступна пісня. Тепер це мій гімн самотності. На її обличчі свобода і трішки страху. Найбільша перевага самотності для мене в тому, що вона дає мені змогу зірватися з місця, коли голос крові кличе мене в мандри. Барселона тепер схожа на аксамит кольору темного індиго, а небо рясно всіяли зорі. Саграда Фамілія пливе над землею, як зачарований ліс, а повз мене пролітає напівпрозорий метелик у якихось таємничих камашинних справах. Унизу ревінням і вихлопами про свою важливість заявляє мотоцикл. Я відчуваю, як сум змішується з полегшенням. Так чорнило розпливається у воді. Сум за татом, але полегшення – це не про мене. Я знаю тепер, що якщо колись опинюся в нездорових стосунках, як це вже було не раз, то розірву їх без найменших вагань. Я вже навіть не боюся залишатися без пари, коли знаю, що можу бути щасливою сама. Залишатися мені не потрібно
і не потрібно, щоб залишався він. Я можу піти. З цими думками я стрибаю на велосипед і кочуся донизу. Після епізоду із замочком не йде сцена романтичного знайомства з яким-небудь іспанцем, а саме так закінчилося б кіно. І, відверто кажучи, амігос, мені просто начхати, тому що у мене саме починається пристрасний роман із Барселоною.